Донбаса. Eşitesiniz mi? Meni hata unuttunuz mu? Men bundan. Bu mening toprog'im. Mening Qrimim. Понеділок, 18 листопада, 2097 день окупації Криму. В ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітумєрова. Вітаю вас. Сьогодні Україні мають повернути захоплені Росією катери «Бердянськ» та «Нікополь» і буксир «Яникапу». Але, як написав у Фейсбук військовий оглядач Юрій Бутусов, російська сторона затягує процес. Напередодні ввечері український судна бачили в районі мису Меганом біля берегів Криму. Їх буксирували з окупованої Керчі у супроводі ракетного катеру російського флоту та сторожового корабля прикордонної служби ФСБ. У точці зустрічі біля східного узбережжя Криму, де, власне, має відбутися передача кораблів, вже стоять на якорі українські буксири «Титан» і «Гайдамака», а також рятувальне судно «Сапфір». Нагадаю, українські катери «Бердянськ» та «Нікополь» і буксир «Яникапу» Росія захопила у Керченській протоці торік 25 листопада. Тоді ж в російському полоні опинилися команди цих суден – 24 українські моряки, які повернулися додому лише на початку вересня цього року. Понад півтора десятка ворожих обстрілів за добу на Східному фронті. Бойовики знову били із заборонених Мінськом мінометів по українських опорниках. 82-гі міни розривалися на Приазов'ї в районі Водяного. На Донецькому напрямку біля Авдіївки працювали ворожі гранатомети. А на Луганщині, неподалік Кримського, проросійські найманці гатили з протитанкових ракетних комплексів. Водночас в районі Петрівського, де тиждень тому відбулося розведення сил, триває розмінування. Там працюють піротехніки Української держслужби з надзвичайних ситуацій. На цей момент їм вдалося розчистити від вибухонебезпечних предметів 12 гектарів землі.
Ще одна жертва вибухів на арсеналі біля Балаклії. Напередодні у харківській лікарні помер тяжко поранений військовослужбовець. Таким чином, кількість жертв вибухів на артилерійській базі вже сягнула 3 людей. Окрім військового, це ще 2 саперів, які загинули на місці. Окрім того, в лікарні досі залишаються 3 постраждалих військових. Але, як запевняють у Генштабі, загрози їхньому життю немає. Нагадаю, вибухи на території артилерійської бази біля Балаклії на Харківщині пролунали минулої п'ятниці. Там саме тривали планові роботи з утилізації нерозірваних боєприпасів. Що саме пішло не так, тепер розслідують. Не лише збереження власної національної ідентичності, а й розвиток кримськотатарського народу всупереч репресіям в окупованому Криму. Це ключове питання, яке піднімали делегати під час позачергового засідання виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар у Києві. А на завершення встановили дату і місце проведення майбутнього конгресу. Докладніше у сюжеті. На засіданні представники кримських татар з Литви, Польщі, Туреччини, Румунії, США, України та численна кримська делегація, в числі яких члени виконкому і меджлісу, активісти Кримсько-татарського національного руху. Муфті мусульман Криму, прочитавши молитву, побажав учасникам засідання плідної роботи. Ми просимо допомоги Аллаха в звільненні нашої батьківщини в перемозі над ворогами. Місце Ервіна Ібрагімова, члена виконкому, порожнє. 3 роки тому в Криму його викрали. Ервін Ібрагімов, ну біхлех. Чекаємо на Ервіна Ібрагімова. Де він зараз, ми не знаємо, але ми на нього дуже чекаємо. На порядку денному звіт президента Всесвітнього конгресу кримських татар Рефата Чубарова про виконану роботу виконкомом і меджлісом за цей рік. Він розповідає про проведені зустрічі, міжнародні перемовини, роботу з новим президентом України і акції на підтримку кримських татар, які проходять по всьому світу. Велика частина нашої роботи пов'язана з нашими партнерами. Це парламенти, уряди, і політики інших країн. Тобто ми, як кримські татари, включаючи нашу діаспору, намагаємося максимально залучити на допомогу Україні в її протистоянні з Росією додаткові сили тих країн, де представлена кримсько-татарська діаспора. Одне з гострих питань – забезпечення кримських татар, які вимушено залишили півострів, житлом. Ще 3 роки тому це питання обіцяв вирішити турецький лідер Реджеп Таїп Ердоган, побудувавши 1000 квартир. Але це питання далі проєкту ще не просунулося. За словами координатора проєкту Рустема Умерова, зараз вирішується питання купувати або ж будувати. По-перше, проблема з землею. Якщо зможемо отримати землю, будуватимуть квартири. Якщо ні, будемо думати над купівлею готового житла. Навколо цих 2 концепцій тривають перемовини. Сюди вимушені були виїхати багато людей, які пов'язані з політикою, журналісти, багато наших військових. Тих, хто бере участь у національному русі, потребують такої підтримки. Кримсько-татарську молодь турбує не тільки питання житла, а й те, що студенти розкидані по вишах різних країн світу і не мають комунікації. Тому пропонують створити асоціацію кримсько-татарських студентів і випускників. Направление этой ассоциации будет помощь таким. Это абитуриентам, студентам и выпускникам. Абитуриентам будем помогать хотим помогать на момент подачи документов в университеты, студентам на момент обучения, то есть это различные стажировки, это различные предложения работы. Выпускников уже использовать больше для студентов, опыт выпускников, так как мы должны быть солидарны. Представники турецької діаспори підтримують молодь в їх прагненні і нагадують, лідери кримських татар, які в 1917 році скликали перший Курултай в Бахчисараї, Номан Челебіджихан і Джафер Сейдамет, теж починали свою діяльність з об'єднання студентської молоді в Туреччині. Член виконкому Джляле Чтен вважає, що така асоціація допоможе зберегти ідентичність кримських татар за кордоном. Якщо ми не будемо мислити, як Ісмаїл Гаспринський, про об'єднання тюркських народів, ті, хто живуть в Україні, стануть українцями. Ті, хто в Польщі – поляками, а ті, хто навчаються в Литві – литовцями. Ця молодь втратить як релігію, так і національну ідентичність. Членів виконкому турбує і те, що Росія намагається внести розкол серед кримських татар Туреччини.
Лідер народу Мустафа Джемілєв в недавньому інтерв'ю заявляв, що російські спецслужби отримали 30 мільйонів євро для провокацій проти діаспор кримських татар, щоб ті погодилися на визнання Криму російським. Однак турецька делегація запевняє, росіянам не вдасться їх розколоти. 30 мільйон доларів. Нехай Росія виділяє хоч 30 мільйонів, хоч 300 мільйонів доларів. Вони не зможуть розколоти єдність кримських татар. Я це впевнено заявляю. Кримські татари дуже сильні в політичних процесах. Окупантам переманити кримських татар на свою сторону не вдалося і в окупованому Криму. Член виконавчого комітету Зевджет Куртумеров каже, прагнення залучити кримських татар на вибори виявилися марними. У більшості кримські татари бойкотували і вересневі вибори до місцевих рад, і в окупаційний кримський парламент. Після оголошення виборів в нас з'явилося занепокоєння. Вже котрий рік в окупації, можливо, народ охолов, втомився від цих політичних процесів. Ми зі свого боку на кожній зустрічі дуа намагались пояснювати суть цих виборів. Хвала Аллаху, результати нас порадували. Наприклад, в Євпаторії явка на виборах склала всього 18%. Для припинення репресій в Криму проти кримських татар члени виконкому пропонують на міжнародних майданчиках більше говорити про утиски корінного народу. Представник кримських татар Литви Адас Якубаускас для звернення уваги до порушень прав людини на півострові пропонує провести міжнародну конференцію в литовському парламенті із залученням іноземних політиків. 2021 год литовским парламентом объявлен годом истории и культуры литовских татар. И я думаю, что было бы целесообразно, поскольку еще совпадает другая дата в этом 2021 году, 580-летие основания Крымского ханства, поставить памятник основателю Крымского ханства Хаджи Гираю в Тракае, в городе, где он родился. Для кримської делегації важливо, щоб міжнародні організації, що непокоїться долею кримських татар, підтримували зв'язок не лише з тими, хто на материковій частині України, а й з тими, хто живе в окупації. Чтобы люди имели возможность не только где-то внутри себя сохранять, понимание того, что они есть граждане Украины, что они есть представители того или иного народа или какого-то этноса, имели возможность реализовывать свои культурные права, свои права на выражение политической позиции и так далее, и чтобы максимально людям позволяли не забывать, что они есть свободными, и эту свободу у них никто забрать не может. На завершення засідання вирішили в наступному році, 8 серпня, провести засідання Всесвітнього конгресу в Києві. Минулого разу Всесвітній конгрес кримських татар збирався в 2015 році в Анкарі. Владислав Стужук, Шевкет Наматулаєв, Асан Емінов та Максим Кондратенко. Заман. АТР. Відставка чеського прем'єра, який кілька тижнів тому ославився тим, що Раду приймав кримських колаборантів на офіційних заходах, вимагали цими вихідними у центрі Праги. В урочищі Летна зібралося майже 300 тисяч страйкерів. Люди хочуть термінового відсторонення прем'єра та його колеги, міністерки юстиції. Бо, на думку протестувальників, вони у змові. Бабич причетний до фінансових махінацій, а урядниця його покриває, бо заважає розслідувати кримінальну справу проти чеського прем'єра. Докладніше дивіться далі у сюжеті. 16 листопада урочище Летна у центрі Празі знову страйкує. Тисячі мешканців і гостей чеської столиці знову зібралися, вимагають відставки чеського прем'єра Андрея Бабіша. Його підозрюють у збереженні контролю над підприємствами, які отримували субсидії від Європейського Союзу. Протестувальники тривають транспаранти з різноманітними гаслами, вигукують «Ганьба». Я вирішила прийти на цей протест, бо ми, чехи, вимагаємо відставки нашого прем'єра, а також відставки міністра юстиції. Я хочу показати, що голос людей має велике значення, і ми це демонструємо. Я сьогодні тут, тому що мені не байдуже, тому що мені важлива демократія. Я вважаю, що сьогодні тут має бути дуже важливо, особливо у переддень Оксамитової революції. Ми хочемо сказати нашому уряду, що ми не згодні з їхніми діями.
цінностями. І ми хочемо зовсім різних речей. Організатори масових демонстрацій «Рух мільйон миттєвостей для демократії». На цей раз вони пред'явили Бабішу ультиматум. Він або позбавляється від холдингу «Агроферт», якому він зобов'язаний своїм станом, і звільняє міністра юстиції Марію Бенешову, яка, за даними протестувальників, перешкоджає розслідуванню звинувачень проти Андрія Бабіша. В іншому випадку страйкарі кажуть, що акції протесту триватимуть. Андрія Бабіша підозрюють у тому, що у 2007 році він незаконно отримав субсидії ЄС у розмірі $2 мільйонів на користь свого холдингу «Агроферт». Спочатку гроші були призначені для підтримки малого та середнього бізнесу у Чехії. Унаслідок цього Єврокомісія тепер може змусити Чехію повернути понад 17 мільйонів євро, що були виділені компаніям Бабіша. Проти прем'єр-міністра Чехії ведеться розслідування. Сам Бабіш усі факти порушень відкидає. Нагадаю, минулого місяця у Чехії спалахнув черговий кримський скандал. На запрошення канцелярії проросійського президента Чехії Мілоша Земана у Прагу приїхала делегація прокремлівських кримських татар. На офіційних заходах з цими колаборантами фотографувався і Андрій Бабіш. Пізніше у прем'єра запевнили, не знали, з ким фотографується голова чеського уряду, а офіційна позиція Праги незмінна. Беззаперечна підтримка територіальної цілісності України. Софія Бляєва з Праги для Заман, АТР. Лідер кримських татар Мустафа Джемілєв з'явився на білбордах в Празі. Відповідні фото у своєму Фейсбуці розмістила народна депутатка Ірина Геращенко. З рекламних плакатів Мустафа Джемілєв засуджує поведінку чеського президента Мілоша Земана. Той відомий своєю підтримкою Росії і виправданням анексії Криму. І це неприпустимо, особливо з огляду на те, що цими днями Чехія святкує повалення комунізму в колись радянській Чехословаччині та становлення демократії. За публічний осуд радянської окупації Чехословаччини у 1968 році я був позбавлений волі на 3 роки. А сьогодні президент Чеської Республіки просить мене змиритися з анексією Криму Росією. Це все, чим встигаю поділитись. Більше вже за годину кримсько-татарською розповість Ельвіна Сітбулаєва. А найцікавіші фрагменти нашого ефіру переглядайте на YouTube-каналі АТР. Дякуємо за вашу довіру і гарних вам новин. Кырымны яшаткан халыктар. Кырым умум миллет газеты әрбір айланын милли тимсалыдыр. Кырым миллет, ватан девлетімізні бераберлікте курайық. Кырым газетіне абуне олмаға ашықыныз. Ярым йыллық абуне фияты 581 рубле 10 копек. Абуне индексы 61,059. Bir yıllık abone fiyatı 1162 ruble 29 kapık. Abone indeksi 61,060. Kırımны almaq, okumaq, vatanға sevgi aşlamaq. Enfes Kırım Tatar kahvesi.
Ассаляму алейкум, здравствуйте. На телеканале АТР начинается информационное утро. Для вас в студии работаю я, Сейтумер Сейтумеров. Надеемся, что эта неделя принесет нам лишь хорошие новости и будет радовать нас теми событиями, которых давно ждут и в Крыму, и в Украине. И в первом нашем утреннем блоке гость нашего эфира, посол Украины в Хорватии и Боснии и Герцеговины 2010-2017 годов Александр Левченко. Доброе утро, Александр. Доброе утро. И начнем с той новости, что сегодня в Киеве будет с визитом министра иностранных дел Германии Хайко Маас. Детали визита пока неизвестны, хотя, вероятнее всего, будет обсуждаться встреча в нормандском формате. А она планируется на 9 декабря в Париже. Напомню, что об этом говорили в офисе президента Украины. Давайте послушаем. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Французької Республіки Еммануелем Макроном. Зустріч лідерів України, Німеччини, Франції та Росії у нормандському форматі відбудеться 9 грудня. Подробиці розмови згодом. Да вот не тут-то было. У Путина заявляют, что дата нормандской встречи еще обсуждается, но она точно пройдет до конца текущего года, добавил советник президента России Юрий Ушаков. Александр, мы видим, вокруг этой встречи в нормандском формате уже столько разговоров идет, и столько всего сделано, и столько всего непопулярного, скажем, сделано. Уже вот мы видим опять, скажем, такую противоречивую информацию. В офисе президента заявляют, что все, договорились вот 9-го, но мы опять видим, как россияне опять все ставят под сомнение. С чем это связано, на ваш взгляд? Ну, они хотят показать свою важность, потому что формат-то 4 страны, да, так сказать, если они что-то там передумают, втроем же, наверное, встречаться не будут, правильно? Поэтому, ну... Боже мой, скорее всего, я все-таки думаю, будет 9 число. Это должны быть очень сильные аргументы, чтобы все 3 страны согласились с какой-то аргументацией в Кремля, что нужно еще что-то подождать, еще нужно чуть-чуть, пару недель перенести. Там уже ж праздники начинаются в Европе и так далее. Так что 9, я думаю, так и будет. Ну, а то, что, так сказать, берется пауза, она понятна, потому что мы все должны понимать, что саммит Украина ожидает какого-то прорыва развития событий. Нужны ли Кремлю эти развития событий, которые ведут к возвращению временно оккупированных территорий? Я сомневаюсь, поэтому Кремль был бы не против внутренний политический, чтобы саммит еще как-то отложить, еще что-то придумать. Вот. Но насколько ему удастся сманеврировать, чтобы не раздразить окончательно Париж, Берлин, ну, Европейский Союз, Соединенные Штаты Америки, посмотрим. Я думаю, что все-таки 9 будет окончательной датой. Александр, вот вы долгие годы работали дипломатом, послом. Вот как оцениваете, скажем, работу МЗС Украины и в то же время, как оцениваете, вот, например, если смотреть на планирующуюся встречу в нормандском формате, как себя ведет российская сторона? Ну, МЗС – это орган, который выполняет, так сказать, и оперативный орган внешнеполитической деятельности, который выполняет политические решения, которые принимаются условно на Банковой. Да? Мы должны это понимать. Вот какая есть установка, собственно, этой установке министерство и движется. Какие сейчас главные приоритеты, интересы Украины, тактические, стратегического характера. Поэтому, вот вы сказали, несмотря на какие-то трудности, какие-то противоречия, нормандский саммит все-таки состоится. Ну, состоится так очень хорошо. 3 года же не было. Это же очень важно. Это уже прорывное событие. С одной стороны. С другой стороны, естественно, Украина приходит на саммит не для того, чтобы поздравить друг друга, какие-то дипломатические протокольные комплименты сказать, а для того, чтобы ситуация стала двигаться дальше в позитивном для Украины русло. Какое позитивно для Украины русло? Приблизить тот момент, когда временно оккупированные территории будут возвращаться согласно Минским соглашениям в конституционно-правовое поле Украины. Что касается России, она отдельный игрок, ее задача совершенно другая, чем Украина, она противоположная. Вот, задача, с одной стороны, нужно увернуться от санкций, поэтому нужно декларативно показывать полную поддержку Минскому процессу, да еще Украину пожурить, что она там чего-то не выполняет. На самом деле это не есть национальный интерес Украины. Почему?
Да потому что если мы вернем Донбасс, мы сразу сконцентрируемся на теме Крыма. А тема Крыма, да, для Москвы, ох, какая больная, ох, какая тема табу. Поэтому с Донбассом они будут тянуть до последнего. Александр, вот мы видим, что сейчас в связи с тем, что возможное приближение этого формата, корабли вот начали возвращаться, о чем мы чуть позже поговорим более подробно. А как вы считаете, будет ли до нормандской встречи какой-либо обмен военнопленными, политзаключенными, так как об этом тоже много говорилось, и, возможно, то есть какую-то вот своего рода подачку российская сторона, как говорится, с барского плеча сделает или нет? Ну, разведение же делается для того, для чего разведение? Разведение, если почитать Минское соглашение, что обмен всех на всех происходит после того, как происходит полное разведение сил. Понимаете? На 5-й день. То есть, если разведение мы пройдем дальше, на 3 участках мы это все, так сказать, оперативно закончим, мы уже на 2 полностью закончили, да, и вот сейчас станица Луганская, а потом, если мнение проводить его дальше, то оно должно решаться согласно Минским соглашениям. Ну, казалось бы, процесс должен быть двусторонний. А что, той стороне не нужны люди, которые в заключении находятся и так далее, под следствием. Наверное, что же нужны? Ну, они, видно, не ценят людей. Украинская сторона не ценит. Давайте, потому что для нас каждый человек – это ценность. И я думаю, президент Зеленский как раз и очень рассчитывает на этот саммит, что под саммит, понимаете, должна создаться какая-то аура, более доверительные отношения. И очень вероятно, что обмен, если не полный, но частичный, будет произведен. Либо на саммите договорятся о том, что вот в ближайшее время, да, этот обмен состоится. Потому что для Украины это очень важно. Это важно для каждой семьи, которая ждет своего близкого. И в этом плане я довольно оптимистично настроен. И перейдем к возврату кораблей. Сегодня Россия должна передать Украине 3 захваченных ею корабля. Планируется, что украинские буксиры встретят их в нейтральных водах Черного моря. Затем их доставят в порт Одессы. Вчера украинские корабли буксировали уже под так называемым Крымским мостом. Александр, и у меня вот вопрос. Если все-таки эти корабли следовали в Мариуполь на место своего дислоцирования, то есть их сейчас вывозят по Черному морю, чтобы они были приняты в Одессе. То есть это все-таки, получается, россияне пролоббировали свой интерес? Ну, мне трудно сказать. И может быть и наоборот. Нам был интерес, чтобы поставить их в Одессе. У нас же там уточнений нет. На что мы, так сказать, на чем настаивали. Корабли вернулись, они собственность Украины. Возвращаются. Да. Вернулись. Надеемся. Да, вернутся. А это собственность Украины. Моряки вернулись. Ну и вопрос о том, конечно же, чтобы были сняты с них все эти обвинения нелепые, абсурдные и так дальше. Вот в том, что они чего-то нарушили. Россия должна понимать, что Керченский пролив не есть территориальным морем Украины. Это есть территориальное море Украины и не есть территориальное море России. Рассказывать всем и международное сообщество, что они нарушили территориальные воды Российской Федерации. Ну, слушайте, читайте резолюции Генеральной Ассамблеи ООН, решения Совета Безопасности ООН. Крым незаконно оккупирован. Есть попытка аннексии впервые после военное время его прихватить нашему соседу Российской Федерации. Никто этого терпеть никогда не будет. И здесь в правовом смысле вообще чистая ситуация, в отличие от Донбасса. Если по Донбассу там можно еще что-то дискутировать и так далее, Крым – это чистая попытка аннексии. Была ли такая ситуация в международной практике? Да, было. Посмотрите, как происходила аннексия Австрии. Ну, я вам скажу, я как историк и дипломат скажу, 95% всех этих политических сигналов и так дальше четко, как нацисты входили в Австрию, четко прослеживается, как заходила Российская Федерация в Крым. Поэтому по Крыму будет и продолжаться дискуссия. Вот недавно было решение на Генеральной Ассамблее, да, очередное, которое поддержало позицию Украины, она поддержала позицию международного права. Поэтому процесс параллельно движется, потому что временные оккупированные территории у нас и Донбасс, и Крым. Все началось с Крыма, и с Крыма должно закончиться.
Александр, а как вы считаете, с чем связано то, что вот, в принципе, моряки уже давно были освобождены, а вот с кораблями так долго тянули, хотя было и решение Международного военного морского трибунала вернуть корабли вместе с моряками, но Россия что-то так тянула. Как Так думаете, она с чем это постоянно связано? тянет. Постоянный вопрос о том, что не спешит выполнять, показать, что демонстрирует, что у нее своя позиция. Это демонстрация и отношения к международному праву. Уже все потихоньку мы к этому привыкли и понимаем. Вот. Но выполнять рано или поздно приходится. Создается давление международного сообщества. Все понимают, что международное решение нужно выполнять. Это, собственно, и принцип международного права, что международные договоры должны исполняться. Поэтому все будет потихоньку двигаться, и нужно постоянно создавать давление на Российскую Федерацию о том, что и зачем, если есть решение, его нужно выполнять. Ну, это, так сказать, вопрос пока тактического характера, я еще раз сказал. К вопросу стратегического характера мы еще пока не подошли. Но если мы разрулим ситуацию на Донбассе, вы понимаете, какие у нас открываются возможности, потому чтобы сконцентрировать международную дискуссию на полуострове. И, дорогие телезрители, напомню, у нас прямой эфир. Если вы желаете присоединиться к нашему общению, то на экране вы видите телефоны, по которым можете с нами связаться. Напомню, на этом номере есть Viber, также есть Skype, по которому можно дозвониться к нам и задать интересующий вас вопрос нашему уважаемому гостю. И перейдем к следующей теме. Закон об особом статусе Донбасса краеугольный. Так заявил пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков на одном из своих пропагандистских телеканалов в России. Давайте послушаем. Нормандська четвірка не розуміє, як Україна буде узгоджувати закон з бойовиками так званих Донецької і Луганської народних республік. Це такий наріжний закон, а головне його потрібно погодити з ДНР і ЛНР. А до сих пір Київ виключає прямі контакти. Учасники Нормандської четвірки розраховують, що Україна розуміє, як вона буде далі поводитися і що робитиме з цим законом. Ну вот мы видим, Александр, как российская сторона активно пытается вот в этот переговорный процесс включить еще вот представителей так называемых квазигосударств этих. Почему они пытаются этого добиться, что это им даст? Не, ну почему, я думаю, каждый понимает, почему им надо каким-то образом их легализировать, эти, так сказать, эти группировки. Ну, видите, как он говорит, нормандский формат. А кто его что, Берлин и Париж уполномачивали от нормандского формата, говорит Пескова? Да боже мой, о чем вы говорите, это ж смешно. Ты скажи, Кремль, я, Путин, мы хотим, мы наставим, нормандский формат озабочен. Нормандский формат ждет закона, но не озабочен о том, будет ли согласовано вообще такого слова ЛДНР в Минских соглашениях. Нет, украинская сторона напомнила во время переговоров. Поэтому во время процесса реинтеграции территории вообще нам нужно подумать, куда эта структура испарится. Она должна испариться, потому что ее нет в Минских соглашениях. Вот это надо подумать, каким образом они уйдут. Они с ними согласовывать текст нашего украинского закона. Поэтому это то, что он нужен, не вопрос. То, что это записано в Минском соглашении, не вопрос. Но в Минском соглашении нет такой структуры ЛДНР. Она незаконна, она не признана. Еще с ними согласовывать текст будущего закона, ну, извините, это абсолютно не позиция нормандского формата, это позиция Пескова, ну и, может быть, всего Кремля. Давайте вспомним, что по этому поводу говорил президент Российской Федерации. Путин высказался по поводу особого статуса Донбасса. Говорит, статус должен быть бессрочным. Давайте послушаем его. Мы слышим тоже от первых лиц Украины о том, что другой закон об особом статусе Донбасса. Какой? Это абсолютно ключевая вещь. Если будет принято нечто такое, что не будет согласовано ЛНР и ДНР, то тогда все мгновенно зайдет в тупик. Вообще-то когда-то европейские партнеры ставили вопрос о том, что и прямо просили Украину сделать этот закон бессрочным, не на год, не на 2, не на 3. И в свое время Порошенко согласился
Да, мы должны это сделать, и мы это сделаем. Так ничего не сделал. Вот 31-го истекает срок. Дальше что? Вот почему Путин настаивает на бессрочности этого закона? Ну, во-первых, понимаете, что вносится в особый статус. Ну, мы читаем Минские соглашения, в приметке там все написано, это децентрализация. Да, какие-то полномочия по назначению местными органами власти, то есть общинами, либо городами прокуроров и представителей суда. Да, там один момент, который у нас чуть-чуть, он, так сказать, дискуссия о создании народной милиции. Да, там есть момент о том, что эти территории будут экономически поддерживаться Киевом. Ну, естественно, это наша территория, естественно, они будут поддерживаться. Что им будет разрешено торговать и культурные обмены с Россией? Да, пожалуйста, пусть торгует и так дальше с Российской Федерацией. Ну вот и все. Ну вот и все. Насколько она будет действовать? Ну, как максимально долго, пожалуйста, так сказать. И я же с Хорватией и Боснией и Герцеговиной, где были две огромные войны, закончились миром, люди живут, здравствуют и так дальше. Но вот вопрос опять же, а вот если не будет согласовано, значит, вот уже момент это вот будущего торпедирования, так сказать, ситуации, потому что я подчеркивал, о разруливании ситуации. Официально Москва говорит, что она заинтересована. Реальная московская политика, конечно, говорит о том, что она не заинтересована, потому что она понимает, ей Донбасс не нужен, но она понимает, что, решив вопрос с Донбассом, Украина перейдет к вопросу Крыма. А это болевой вопрос российской политики. То есть, если я вас правильно понял, то есть именно с этим связано то, что Россия затягивает. Донбасс задумывался для того, чтобы отвлечь внимание от Крыма. Мне жаль жителей Донбасса, которые поверили в эту российскую пропаганду и так дальше. Значит, они жертвенные. Если бы они знали, что они будут жить так, как они живут сегодня, начали бы они какие-то протесты и так дальше. Все. Да нет, конечно, потому что все живут в 100 раз хуже до того, как было в начале 2014 года. Но пропаганда свое сделала. Тут у нас отдельный вопрос о том, что мы должны, соответственно, работать с этими территориями, мы должны подавать туда свои сигналы, своего видения ситуации и так далее. Но, так сказать, ситуацию можно абсолютно спокойно решить. Главное, эти территории вернуть. Вы понимаете, она кардинально меняется, если ты эту территорию возвращаешь. Какие идут информационные посылы, политические посылы, экономические посылы и так далее. Кардинально все меняется. Вот насколько это все-таки может все поменяться? За вот эти уже 6-й год настолько население этих регионов пропитано пропагандой, и вот уже иногда даже думаешь, насколько возможным будет реинтегрировать умы этих людей обратно. Возможно. Возможно ли конечно. Не так трудно, как многие хотят представить. Но подчеркиваю, чем дольше мы затягиваем процесс возвращения территории, тем труднее все это вернуть на круги своя. Поэтому очень плохо, что вот эти 5 лет у нас каких-то вот была ситуация такая, ни туда, ни сюда. Минские соглашения зависли, и прогресса в них не было. И очень важно, что сейчас президент показывает свою настроенность на том, что ситуацию нужно решить. Может ли Россия заблокировать этот процесс в последний момент? Конечно, может. Но тогда все будем мы понимать в том, что с самого начала этого процесса Россия лукавила, говорила одно, а делала совершенно другое. И за это, соответственно, она заслуживает на усиление санкций, на соответствующие отношения со стороны Европы, мира, о том, чтобы с осуждением отнестись к тому, что она проторпедировала весь мирный процесс регулирования. Александр, вот мы раз уже заговорили о Донбассе, а мы понимаем, что Донбасс это, скажем, непосредственно связан с Крымом. И вот в последнее время очень часто определенные, скажем, месседжи со стороны российского правительства мы видим через их оппозиционеров. И вот в частности в интервью «Эхо Москвы»
так называемый оппозиционный лидер Навальный следующее сказал: «Я говорю, если займу лидирующий пост в России, то проведу в Крыму еще один абсолютно честный референдум. Даже не еще один, а первый. Потому что тот референдум нельзя считать референдумом». Это мы уже видим как минимум второй такой подобный месседж. Сначала это Собчак заявляла, буквально вот слово в слово, теперь это говорит Навальный. Вот очень интересно, то есть о каком референдуме они говорят и почему. Мы же понимаем это, то есть идет с Кремля такая риторика. И к чему сейчас это? То есть готовят общественность мировую к тому, что вот давайте все-таки честный референдум проведем? Или как? Не, ну я же говорил, что последняя схожая ситуация с Австрией. А скажите, в Австрии после всего этого дела был еще один референдум? Да, не было. На том первом референдуме сколько было за вхождение Австрии в состав Германии? Так я докладываю, 99,9. 99,9 было за вхождение в Германию. И сейчас у австрийцев спросите, хотите ли вы быть сейчас в Германии, да, о чем вы говорите. Поэтому второй референдум, ну это все равно лучше, чем просто вообще, да? Ничего, это хоть какой-то, да, так сказать, какая-то игра, хоть так это все-таки троянский конь или, скажем, это послабление позиции Кремля? Это позиция, которая направлена на потребление, так сказать, внутреннеполитическое в России. Вы же понимаете, ни в Совете Безопасности, ни в Генеральной Ассамблее вообще никто не говорит о каком-то втором референдуме. Кристально чистая правовая ситуация. Попытка аннексии, заход войск, использование силы и так дальше. И потом второй референдум, ну, такое дело, вы можете право, они имеют право там, так сказать, разговаривать и о 5 референдумах, либо отменять, либо что-то делать. Но позиция Киева, позиция международного сообщества, территория должна возвращена быть. Вот возвратите, потом Киев, может быть, подумает и сделать референдум, да, если будет считать нужным. Угу. А вот мы вот вспоминаем про Донбасс и знаем, что для разрешения конфликта на Донбассе существуют форматы. То есть будь то нормандские, минские переговоры. Вот по Крыму до сих пор нет никаких площадок. На ваш взгляд, какую площадку необходимо создать для того, чтобы решать вопросы, связанные с Крымом, так как их нет? По сути. Да. Вот многие говорят о будапештском формате. Да. Ну, я вас здесь в редакции не раз об этом говорил. Это жаль, что за 5 лет вы спросили о МИДе, вы спросили о Банковой, что не было сделано движение по тому, чтобы создать международный формат по возвращению Крыма. Я еще, будучи послом, в конце 2015 года заявлял о том, что Украине нужно создавать формат отдельный по Крыму, иначе у нас не будет прогресса. Большой прогресс есть по Крыму? Нет у нас большого прогресса по Крыму. Почему нет большого прогресса? Да потому что не поставлен на политическую адженду, то есть на повестку дня вопрос о физическом его возвращении. Мы все говорим о вышках, мы все говорим о нарушении прав человека, мы все говорим о тех же кораблях, проход в Керченский пролив, Азовское море, но мы не говорим о самом вопросе международного права и всех интересов Украины. Физическое возвращение украденной территории. Это можно поставить только на отдельной международной площадке. Какая-то международная площадка. Ну, конечно же, ближе всего было бы это формат Будапештского, стран-подписантов Будапештского меморандума, потому что там говорится о том, что эти страны гарантируют территориальный суверенитет. Естественно. А никто не будет, кроме Украины, инициировать. Это только позиция Украины, она должна инициировать. Нам в 2014 году предложили развести 2 вопроса: Донбасс и Крым, чтобы закрыть чуть попроще. Донбасс считается чуть попроще вопрос, чем Крым. Но до сих пор, видите, какие у нас 5 лет такая пауза, которая не привела к каким-то конкретным результатам. Сейчас у нас попытка о том, чтобы решить через нормандский формат вопрос Донбасса. Если же Россия будет торпедировать решение вопроса возвращения Донбасса, я бы лично рекомендовал переходить с наднормандского формата к будапештскому. Там говорится о всей территории Украины. И объединить 2 вопроса, что логически есть. Это 2 взаимосвязанных вопроса: Донбасс и Крым. И с этими 2 вопросами выходить с этой повесткой дня на международное обсуждение.
И перейдем к следующему. У главы Кремля Владимира Путина есть замечания к проведенным разведениям сил и средств. Давайте послушаем, что он говорит. Появляются какие-то двусмысленности. Мы видим заявление, например, министр, по-моему, иностранных дел Украины заявил о том, что Украина вообще может отказаться от Минских соглашений. Но это как? А мы что тогда будем обсуждать в нормандском формате? Второе, мы видим заявление официальных лиц о том, что в зону, откуда уже отведены войска с тяжелым вооружением, могут вернуться и другие вооруженные формирования, и милиция, и Нацгвардия Украины. Ну тогда все то же самое со стороны ополченцев ЛНР и ДНР. Нужно ли это, если уже войска ушли? Мне кажется, нет. А тем временем оккупационные войска и их наемники вели провокационный огонь рядом с участком разведения войск номер 3 в Донецкой области, в частности в районе села Петровское, где продолжается процесс разведения сил. Об этом в субботу, 16 ноября, заявил пресс-центр штаба Об'єднаних сил. Давайте послушаем. Попри заяви про мирні ініціативи, російські окупаційні війська здійснюють провокації щодо зриву процесу розведення сил та засобів. Так, зокрема, в районі ділянки розведення номер 3 поблизу населених пунктів Богданівка та Петрівське на Донеччині збройні формування Російської Федерації 2 доби поспіль ведуть вогонь по позиціях об'єднаних сил неподалік межі вище згаданої ділянки. Ворог, ведучи вогонь з правого та лівого флангу за межами ділянки розведення, провокує нас на вогонь у відповідь та розраховує зафіксувати обстріли у межах ділянки номер 3. В подальшому російська сторона планує використати ці матеріали для звинувачень України на світовій арені у порушенні мирного процесу. Ну вот мы видим, что обстрелы продолжаются, а нормандский формат намечается. То есть вот многие критикуют власть нынешнюю, то есть такое ощущение складывается, что на некоторые вещи закрывают глаза просто чтобы встретиться. Правильно ли это? То, что провокации будут, готовьтесь, они будут постоянно. То есть, потому что я вам еще раз говорю, что в принципе, хотят ли боевики реинтегрироваться в Украину? Не знаю. Не знаю. Поэтому они будут провоцировать. Хочет ли Москва так просто, чтобы Донбасс ушел в Украине? Нет, конечно, не хочет. Она будет максимально ситуацию обострять, придумывать что-то, оттягивать и так дальше. Почему? Потому что это национальный интерес. А вот вернуть территорию – это национальный интерес Украины. Значит, мы должны инициировать возвращение. Мы должны выходить с предложением. Вот поэтому мы инициируем нормандский формат. Потому что это нас касается, нашей территории. А тех, кто 5 лет ничего не делал, извините, вы получили свою карточку, желтую или какую, на выборах, потому что избиратель сказал, подождите, 5 лет, за 5 лет можно было бы постараться что-то больше сделать к реинтеграции этой территории. Получили то, что получили, поэтому нужно поддержать эту инициативу, постараться решить этот вопрос. Есть ли гарантия в том, что он будет решен? Нет гарантии в том, что он будет решен. И Пристайко заявил, вы слышали комментарии Путина, министр иностранных дел сказал, вы знаете, если мы проведем саммит, а там в конце концов ничего позитивного так и не удастся достичь, то Украина подумает, а нужен ли этот формат, дальше функционирование этого формата. Значит, 3 года не было саммита, значит, мы его инициируем. Это нормально, что мы инициируем, потому что наша территория, наш интерес вернуть эту территорию. Мы приходим на этот саммит с честной, открытой позицией, что, как, где мы видим проблемы, где ситуация провисает. Хотя Минские соглашения – это своеобразный план, но там много вещей, которые нужно уточнять. Там много провисающих моментов, которые нужно дискутировать и принимать дополнительные какие-то решения. Вопрос границы и так дальше. Как будут проводиться выборы, кто будет контролировать и так дальше. Вопросов масса еще, которые нужно обсуждать. Поэтому мне понятна позиция главы МИДа, которую я озвучил.
То, что Путин говорит, а как же, если Украина выйдет, о чем мы встречаем? Так вот, мы встречаемся в нормандском формате, чтобы дать толчок Минскому процессу, а не его законсервировать. Если в конце концов Кремль будет торпедировать принятие каких-то нормальных решений, которые будут помогать выйти из ситуации, Киев абсолютно четко заявил, мы тогда еще подумаем, а нужно ли это что еще опять 3 года ждать следующего саммита, понимаете, и так дальше. Вопрос дискутабельный, значит, наверное, надо какие-то более прагматические решения по этому делать. Вот поэтому и было, я думаю, и заявление главы МИДа Украины. А вот интересное мнение высказала фракция «Голос». Политическая фракция «Голос» считает, что Украина должна выйти из Минских соглашений и заморозить ситуацию по решению военного конфликта с Россией на Донбассе до усиления собственных позиций. Об этом сообщалось на официальной Facebook-странице фракции. Если нормандский формат провалится, далее останется ли, собственно говоря, снова Минск? Что делать Украине дальше? Стоит ли выходить из Минска? Ну, они говорят о том, что если провалится, тогда выходить, или вообще выходить сразу до нормандской встречи. Нет, они предлагают сразу выйти. Сразу выйти. Ну, вот видите, это ситуация, которая ведет, как я считаю и уверен, тоже потому что я активный свидетель 2 войн и 3 конфликтов на Балканском полуострове. Значит, вы демонстрируете пренебрежение к Минскому процессу до того, как что-то еще нужно сделать, какое-то усилие, чтобы его реализовать. Ну, отличная позиция для Москвы. Она скажет, ну, смотрите, ну, мы же говорили, Киев не выполняет своих обязательств. Вот, мы договариваемся о встрече, Киев уходит от этой встречи, инициировал, потом уходит. Нужно ли, отвечать ли интересам Москвы заморозка конфликта? Ну, по мне отвечает. Ну, чего? Территория же не возвращена. Значит, вы не можете опять концентрироваться на Крыме. У вас болит Донбасс. С этим Донбассом мы опять должны, так сказать, массу усилий и так дальше, прилагать и так дальше. Потом Крым поставит вопрос, ну так они заморозили конфликт сами. А чего санкции на нас поставили? Снимайте санкции. Что, голосу это непонятно, этот вопрос логический? Потому что очень просто, лежит все на поверхности. Поэтому вот такая позиция меня удивляет. Потом у нас есть еще люди, которые вообще хотят отказаться от этих территорий. Ну, это вообще уникальный случай. На Балканах, на меня так смотрят, что у вас за такие политики, политологи, которые представляют отказаться от своих территорий. Такого еще в мировой практике не было, отказаться от своих территорий. Мало того, это преследуется законодательством Украины, это криминальное дело. Потому что ты призываешь нарушить свой территориальный суверенитет. Поосторожней, товарищи, поосторожней с такими предложениями. Иначе нужно инициировать, чтобы Генпрокуратура открывала дела. Потом что? Человек предлагает отказаться от своей территории. Ничего себе. Причем якобы с большой патриотической позиции. Все это, я думаю, не пройдет. Большинство населения понимает, о чем говорится, и прикрываться патриотизмом тут не нужно. У нас есть масса примеров, которые развенчивают эту ситуацию. Спокойно, прагматично движемся к нормандскому формату, стараемся максимально извлечь прибавочную стоимость всего этого мероприятия для интересов Украины. Если там начнется процесс торможения, я уверен, что не со стороны Берлина и Парижа, а со стороны Москвы, тогда еще сделать какие-то усилия, а потом уже, так сказать, иметь... Вот если мы будем видеть торможение со стороны Кремля, тогда как раз таки можно будет говорить об усилении санкций. Усиление санкций. Тогда все понятно, почему мы выходим из Минского процесса. Мало того, мы уже предупреждаем наших партнеров. Значит, Берлин и Париж сейчас будут коммуницировать с Москвой, потому что понимают, что бесконечно Киев не собирается сидеть в Минске, обсуждать какие-то вопросы годами и так дальше. Мы хотим, наконец-то, решить этот вопрос.
в рамках документа, который был подписан в феврале 2015 года. Это Минское соглашение. И поговорим об украинском языке. Оккупанты на Донбассе готовятся исключить украинский язык с обязательной школьной программы. Об этом сообщала так называемый министр информации ДНР Майя Пирогова. Она говорит, что теперь украинский там будет преподаваться факультативно, то есть по желанию. Отвечу, что после 2014 года количество уроков украинского языка и литературы в школах под контролем террористов ДНР были сокращены. Также существует нехватка учебников по украинскому языку. То есть мы сейчас видим, как вот примерно похожие процессы и в Крыму идут. То есть крымско-татарский язык отпал, по сути, факультативным стал, хотя изучался официально. С украинским языком проблемы. То есть вот мы видим, что сейчас и на Донбассе подобные ситуации. Куда бы ни приходил русский мир, там все языки, не за исключением русского, начинают как-то вот факультативно изучать. К сожалению. К сожалению. Ну, и поэтому, о какой легализации ЛДНР? О чем мы будем с этими людьми говорить, что у нас о статусе и так дальше? Мы должны с ними что-то согласовывать с людьми, которые убирают украинский язык. Это незаконная структура, понятно. Значит, ее нет в Минских соглашениях, она исчезнет. Ну, если, так сказать, Москва не возьмется вовсю, станет, так сказать, но Москва понесет большие политические и дипломатические потери. Если они станут и будут их защищать и торпедировать вопрос возвращения Донбасса. Вот. Ну, а этим структурам нужно понимать, что вот такая позиция, за нее же эту гражданскую позицию или эту политическую позицию нужно же как-то и нести ответственность, так сказать. Я понимаю, что, может быть, кто-то думает, убежит и так дальше, но, так сказать, это уже нарушение, я не говорю внутреннего законодательства там какого-то и так дальше, это международного гуманитарного права, о чем изучать украинский язык. Но это говорит вообще о бесчеловечности этой всей структуры и всей этой идеологии. Об ее опасности, потому что никого не собирается признавать, кроме себя, своих интересов. И это о своих интересах на чужой территории. Ничего себе, да? Поэтому мы должны еще раз, так сказать, нашим союзникам довести нашу точку зрения о том, что насколько это все опасно, что там происходит. А происходят там вещи, которые говорят о том, что все инакомыслие преследуется, всех, кто с чем-то не согласен, к сожалению, попадает за решетку. Вот, это тирания, это полная антидемократия. Но всему этому рано или поздно придет конец. Придет конец. И ответ есть и перед правосудием, перед Богом и так дальше за все свои грехи. Александр, а как вам идея? Вот мы недавно слышали от представителей «Слуги народа» то, что те, кто сейчас находится в администрациях этих квазигосударств, так называемых, что, возможно, их надо будет потом оставить, некоторых из них оставить при возвращении территории под контроль Украины в украинскую же власть. Те, кто вот, несмотря на такое, ясно, что такой человек, который такое заявляет, и близко его не будет на какой-то должности, понятно, да. А есть люди, которые втихую что-то, какое-то, может быть, украинское дело, какую-то украинскую школу тянули и так дальше, защищали, понимая, что это важно и так дальше. Это другой вопрос. Вот. Мы же понимаем, какая ситуация там произошла. Вот. Мы же понимаем, что Украина должна была защитить эту территорию, но не смогла. Это наша обязанность была защитить. Но мы не смогли. Мы не смогли. И люди живут так, как есть. Поэтому там полно людей, которых, естественно, и близко на порог администрации нельзя подпускать на пушечный выстрел. Мало того, нужно посмотреть, какая у них была деятельность, на что она была направлена. Не направлена была на антидемократические репрессии и так дальше. Это, во-первых, следовать. А второе, что люди какие-то, которые что-то могли, умели и так дальше, где-то что-то. Я вам рассказываю, что интенсивность конфликта в Боснии была в 100 раз больше, в Хорватии в 25 раз больше, чем у нас. Вот. Но тем не менее, все живут, понимаете, все живут. Так что
что это не открытие какой-то Америки и так дальше. На ваш взгляд, вот самые большие сложности, какие ждут Украины в процессе реинтеграции этих территорий? На что должна будет обратить внимание власть, вот, чтобы вернуть не просто, скажем, территорию под контроль, а вернуть людей, вернуть их сознание, вернуть... Ну, вы понимаете, у нас настолько много специалистов, которые вот слабо ориентируются. Я же вижу, тема же уже 5 лет на слуху. Вот, рассказывают что-то, показывают, инициируют, вплоть до отказа и так дальше. Но путают территорию, что реинтеграция территории – это один процесс, реинтеграция населения – это второй процесс. Минские соглашения говорят о реинтеграции территории. Реинтеграция населения – это чисто наше внутреннее, нам никто в этом помогать не будет. Это уже как мы выстроим свою политику, так мы и будем. На чем она должна строиться? Буквально 1,5 минуты. Она должна выстраиваться на том, чтобы максимально расположить население, чтобы доносить наши сигналы. Я вам скажу, что не вернув территорию, в эту вторую часть вам можно и сейчас ее проводить, кстати, по реинтеграции населения. Но это стоит больших денег, потому что информационно нужно работать. Нужно создать соответствующий канал, который туда доносил свои отдельные сигналы. Вот АТР доносит сигналы на Крым, например, да? А на Донбасс какой у нас специальный канал, телеканал есть, который доносит целенаправленно аудитория временно оккупированной территории. Есть у нас отдельный канал? Нет у нас такого канала. А было бы неплохо его иметь, да? Чтобы на каждодневной основе туда доносить сигналы. Так что вот вам одно из предложений. Но подчеркиваю, что после возвращения территорий только туда заходят украинские власти, ситуация меняется кардинально. Кардинально все меняется, и вся политика можно тогда выстраивать намного проще, чем она сейчас, когда она не контролирует. Спасибо большое. Напомню, гость нашего первого утреннего эфира был посол Украины в Хорватии, Боснии и Герцеговины 2010-2017 годов Александр Левченко. Я же вынужден попрощаться с вами буквально на 5 минут. Через 5 минут эфир продолжит программа «Азаман», ее ведущая Урения Сейтумерова. Я же вернусь в эту студию через 20 минут. Оставайтесь с АТР. Meni kim qorchalar ekan bu dunyoda? Meni kim parchalar ekan bu dunyoda? Meni kim qirpalar ekan bu dunyoda? Qirmim, agar sen olmasang dunyoda. Seni kim sızlatır ekan bu dunyoda? Seni kim yig'latır ekan bu dunyoda? Seni kim ağlatır ekan bu dunyoda? Qirmim, agar men olmasam dunyoda. Sen meni qorchala muqaddas Qirmim, qalbimni parchala muqaddas Qirmim, sesimni parchala muqaddas Qirmim. Sana qul olurum, saq qalsam dunyoda. Yurtuna qul olmaq baxtdir bu dunyoda. Vatanlı baxtsizlar yo'qdir bu dunyoda. Qirm, sen menim uchun taxtsin bu dunyoda. Senin uchun o'larim, saq qalsam dunyoda. Qırımны yaşatkan халықтар. Qırım Umum Millet газеті әрбір айланың milli timsalidir. Qırım millet vatan devletimizni beraberlikte kurayıq. Qırım gazetine abone olmağa aşıqınız. Yarım yıllık abone fiyatı 581 ruble 10 kopek. Abone indeksi 61059. Bir yıllık abone fiyatı 1162 ruble 29 kopek. Abone indeksi 61060. Qırımны almaq, okumaq, vatanға sevgi aşlamaq.
барабанас автонын башы ноябрның 18-і эфирде заман студияда сізлер үшін Эльвина Сидбулаева чалыша. Бүгін Украинаға Русия тарафындан запт етілген Бердянск вен Никополь катерлері яны қапу буксин қайтарылмақ керек. Арби көтетіже Юрий Бутусов өз Facebook сәйфетсінде қайдеткеніне көре, Русия бұл кетешатны мақсыз ұзата, бір күногіне гемелер қарамиялысындаки меганом янында көрінген, ешғал етілген керіштен буксирны чекілген вақытта оларны Русия гемелері ве ФСБ сыныршылары озғарған. Қарамнан шағын ялысында гемелерні қайтармақ керек, анда Украиналы буксирлері Титан, Гайдамак ве Сапфир бұлынмақта. Шуны қарарлатам ке кешкен сене ноябрның 25-інде Русия керіш боғазында Бердянск ве Никополь катерлері яны қапу буксирна запт еткен еді. Шу вақыт 24 Украиналы денежі әсірліке алынды. Олар тек бұл ел сентябрь айында азат етіп Украинаға кері қайтарылды. Русия Украиналы гемелеріні қайтарса демек о 24 Украина денежісіне қаршы үрсеткен жинайышыны қапатмақ мечбур қалажар бұл фукрына адвокат Николай Полозов білдірді. Украинелер әсірлікте олған вақытта адвокат арбелерге ұқуқы ярдым көстерген еді. Полозовның қайдеткеніне көре Русия тарафындан япылған әрекетлері тамайы сәнді. Бірлешкен милитер тәшкелатының Денас трибуналы қарар шығарды. Оның қарарына бинайын Русия денежелерінен бірабер гемелеріні де қайтарма керек еді. Девлетіміз тәжавуз мемлекетке қаршы адым атқанына бақмадан, арби денежелерге несбеттен жинай иш қапатылмады ве олар сынырны қанунсыз кешкенінде қабатланмақта. Производство по уголовному делу в Российской Федерации о незаконном пересечении границы группой лиц является длящимся нарушением иммунитета украинских военных судов и членов их экипажей и, безусловно, осложняет спор, рассматриваемый Международным трибуналом ООН по морскому праву. После возвращения в Украину захваченных моряков и их кораблей, естественным и разумным завершением всей этой истории в России должно быть прекращение уголовного дела против моряков. Девлет Ахгат бюросы 5-ші президент Петро Порошенконы анаяса құрымына авдару ве вазифені өз менфаатына құлануында қабатлай. Тақачылар бұнен бағлы шекленуны баш прокуратураға йолап, лейханы юқары шураға йолап етіштірген. Олар Петро Порошенкодан депутатлық, тоқынмамазлық алып, ташмаға істейлер. Сөз хусусан Порошенко юқары адли шурасында ярышының ішіне кірішкен ақында кетейі. Порошенко лазарда ешбір изат бермеді, евел она низбеттен açılған жинайышлер о мұхалифет тарафындан саяси басым олғанны қайдеткен еді. Ешғал етілген қырымдаки репрессияларға бақмадан қырым-татарлары өз семейлі кімлігіні сақламақне бірабер қырым-татар халқының инкешафы üzerinde çalışmaq керек. Бұл бұтын дүния қырым-татар конгрессінің ижра комитетінде көтерілген ең мұйым меселелерден бірі еді. Тәдбір Киевде олып кешті, Корошевде қырым-татар яшыларының бірлештірілі. Украинаның қыта қысмына мечбурен көшкен қырым-татарларыны евмескенінен темін етілуі кібі меселелер мүзікер етілді. Сонында Конгрессінің келешек топлашуында кешірлі вақында да айтылды, тәфсілетлі жәлеп қамызда кейетілі. Топлашуға Литвания, Полония, Түркия, Романия ве Америка бірлешкен девлетлері. Украина темсічілері ешғал етілген храмдан келген ватандашлар топланды. Келгелер арасында Мечлис ве ижра комитет азалары храм татар милли әрекетін файлері де бар еді. Храм мұсылманларының муфтесі тәдбіріні дуанен açып, семерле кешіргенін тіледі. Ватанымызны азат етмеге, дұшманларымызны енмеге, азат olған топрақларымызда yeni nesillerini yetiştirmeye, medeniyetimizni, dinimizni, mirasımızı, tilimizni ihya etmeye nasip eyle ya Rabbi. İcra komiteti azası Ervin İbrahimov'un yara boş dura. O iştene evvelsi Kırım'da hırsızlandı. Ervin İbrahimov'u bekleyik. Ervin İbrahimov ne olduğunu bilmeyik.
Ama biz onu her vakit bekleyiz. Күн тәртібінде Бүтін дүния Қырым-Татар Конгрессінің президенті Рифат Чубаровның эсабаты бар еді. О ижра комитет еле мешлесін ішіне екінші. Чубаров кечкен бір сыра күрішівлер, халқара анлашмалар, салянған яны президентін субеті ве мұнасибеті, дүнияда Қырым-Татарларға десте көстерген ве кечірілген акциялар ақында сөз көрсетті. Велика частина нашої роботи пов'язана з нашими партнерами. Це парламенти, уряди, і політики інших країн. Тобто ми, як кримські татари, включаючи нашу діаспору, намагаємося максимально залучити на допомогу Україні в її протистоянні з Росією додаткові сили тих країн, де представлена кримсько-татарська діаспора. Көтерілген мәселелер арасында Ярамададан мешбурын көчкен Қырым татарларының ев мескенен темінлев мәселесі бар еді. Үш сене версі Түркия президенті Реджеп Тайып Эрдоған бин ев мескенін құрылышына пара айрылacağına ишандырған еді, ama bundan son işinin devamı көрінмей, Леханын координаторы Рустем Умеровның айтқанына көрі, ев мескенін сатын алынуы яда құрылуы мәселесі музыкретілмекте. Бirincisi bir toprak meselesi düşüneyik. Eğer toprak alınsa kvartiralar yapılacak. Alınmasa bekim satın alınacak. Yani bu iki konsept meselesinde müzakereler alıp varıla. Türkiye tarafı nasıl versiyaga kol tuta? Aslında uların teklifleri neydi? Bilesiz bu mesele aslında 2014'te başlagan. Қырым татар яшыларына қатсызлаған меселе тек ев мескен меселесі дегіл. Олардың фукріне көре дүнияда дырқатылған яш мутихасызлар ве студентлер арасында коммуникация жоқ екен. Бұл меселені чезмек үшін мезун ве студентлер үшін Қырым татар ассоциациясы құрмасы теклиф етілді. Направление этой ассоциации будет помощь таким. Это абитуриентам, студентам и выпускникам. Абитуриентам будем помогать на момент, хотим помогать на момент подачи документов в университеты, студентам на момент обучения, то есть это различные стажировки, это различные предложения работы. Выпускников уже использовать больше для студентов, опыт выпускников, так как мы должны быть солидарны. Түркиялі диаспорамыз яшыларының ғайысіне қол тұтты. Олар Қырым татар халқының лидерлері 1917 сенесі бірінші құрылтайны Бақшысарайда мейданға кетіргенлері, Номан Челбиджихан ве Джафер Сейдамет осы жадыны Түркиядегі студенттеріні бірлештіріп yolunен башлағанын хатырлатты. Ижра комитет азасы Жилялыченің фікріне көре, бұл ассоциация әжнеби мемлекетте яшаған Қырым татарларға өз милли кімлігіні сақламаға себепші olur. Eğer biz İsmail Gasparalı gibi düşünmeyeceksek, o zaman biz Ukrayna'da Ukraynalı olacağız. Polonya'da okuyanlar da Polonyalı olacak. Litvanya'da okuyanlar Litvanyalı olacak. Bu çocuklarımız hem dinlerini kaybedecekler hem kimliklerini kaybedecekler. Bence en önemli şey bu. Bunu niye konuş? İcra комитетінің азалары Русия Түркияда яшаған Қырым татарлар арасындағы мунасибетлеріні бозмақ üzerinde çalışқаны ratсызлай. Ama Türkiye'li eyет бұны Русия melге кечіріп оламайжағындан емін. Қырым татар халқының лидері Мұстафа Джемилев берілген интервьюсында Русия махсус қызметлеріне 30 миллион евро берілген ақында айтқан еді. Олардың мақсады Қырым татар диаспорамызға қаршы провокациялар тешкіл етіп, сонunda Қырымның Rusiyaga ait olğanını tanımasını teminlemek. 30 milyon dolar değil 300 milyon para ayırsa Rusya, Türkiye'de Kırım Tatarların birliğini beraberliğini bölemeyecek. Ben bunu size söyleyeyim. Türkiye'de Kırım Tatarları siyaseten çok güçlüdür. İşgalçiler Қырым татарларını Қырымда да өз тарапына чекіп оламады. İcra комитетінің азасы Зевжет Күртумеров Қырым татарларына сайлаулар денелген тәдбірлерге желіп етіп оламағанынан емін. Қырым татарларының чоқысы ерлі Шуравия Қырым парламентіне кешірілген сайлауларға итирас етіп, иштирак етмеділер. Олар işgalçilerге дабыр кере өз мунасибетini көстергенлер. Bu saylavlar ilan etilgen son bizde pek çok rahatsızlıklar peyda oldu. Çünkü işgalin bayağı vakti geçti. Dedik halkımız indi bekim suğu başlagandır, bezgendir çok şeylerden desek. Onun için biz taraftan da biz indi görüşken yerde dualarda, mualarda aytmadı. Ярамадада Қырым татарларының тақып етілуіні жоқ етмек үшін İcra комитетінің азалары халқыға минберлерде тамыр халқының evlerinde yapılған тінтувлер ақында зиядечі айтмақ керек деп қайдеттілер. Литваниядаки Қырым татарларының векілі Адас Якубаускас Ярамадада инсанларының ақлары бозылғаны желп етмек үшін Литвания парламентінде халқыға конференция кешірмеге теклиф етті.
Бунин бирабер анда эшнеби саясатчыларны давет этмек мүмкін олачак деп кайдетті. 21 год литовским парламентом объявлен годом истории и культуры литовских татар. И я думаю, что было бы целесообразно, поскольку еще совпадает другая дата в этом 2021 году, 580-летие основания Крымского ханства, поставить памятник основателю Крымского ханства Хаджи Гераю в Тракае, в городе, где он родился. Құрамдан келген делегация залары қайдеткеніне көрие, халқара тәшкілатлар Украинаның қыта қызмында яшыған қырым татарларынан бирабер, ишғал алтында яшыған ватандашларынан бақ тұтмақ керек. Чтобы люди имели возможность не только где-то внутри в себя сохранять, да, понимание того, что они есть граждане Украины, что они есть представители того или иного народа или какого-то этноса, имели возможность реализовывать свои культурные права, свои права на выражение политической позиции и так далее, и чтобы максимально людям позволяли не забывать, что они есть свободными, и эту свободу у них никто забрать не может. Тедбірдің соңында Бутун Дүния Храмтадан Конгрессінің келечек топлашуы 2020 сенесі август айында Киевде кешірілмесі планлаштырылды. Соңғы кере Бутун Дүния Храмтадан Конгрессінің топлашуы 2015 сенесі Түркияның Анкара шәрінде кечті. Эльвина Сидбулаева, Шевкет Наматулаев, Владислав Стужук, Асан Минов, Максим Кондратенко. Заман АТР. Праганың сәкінлері Чехия башына зіріні истифаға кетмесіні талап етелер. Олар біркезге чықыш тан бұлынып наразылық кешірділер. Белек бірқачақтай берсі башына зірі ішғал етілген қырымдан Русиге қызмет еткен коллаборантларыны қабыл етті. Қаршылық көстергенлерінің сайысы 300 000 инсан олды. Олар башына зірве әдлия назіріні іштен бошатмасыны талап етелер. Наразылық іштіракшілерінің фікіріне көрия Бабиш, Маливи айын ойынларына алақасы бар. О меморлар оны қорчалай, о Чехия башына әзіріне қаршы жинайышының тәхет етімесіне кедереті егерде бөлі әрекетлері тоқтатылмаса, демер наразылықлар девам етечек. Я вирішила прийти на цей протест, бо ми, чехи, вимагаємо відставки нашого прем'єра, а також відставки міністра юстиції. Я хочу показати, що голос людей має велике значення, і ми це демонструємо. Я сьогодні тут, тому що мені не байдуже, тому що мені важлива демократія. Я вважаю, що сьогодні тут має бути дуже важливо, особливо у переддень Оксамитової революції. Ми хочемо сказати нашому уряду, що ми не згодні з їхніми діями, і ми хочемо зовсім різних речей. Қырымлыларға Бабиш даванен белі бірқачақта версі Прагаға Кремльге қызмет еткен қырым татарларын келіп шықты. Ресми тәдбірде коллаборантлармен бирабер Андрей Бабиш фото шықты. Дава кеніш суреті дір қатылған сон, Чехия башына әзірі кімнен фото чекеніні білмеген еміш деп қайдетті. Праганың ресми позициясы денішмеді, олар Украина территориаль бірдемлігіне қол тұтқанını қайдеттілер. Саяси мобилизер олған Эльдар Кантемиров ве Руслан Месутов чықарылған мүдде тарзыны лағу етмеге тырышачақлар. Ешні ишғал етілген Ахмеджетеки Киев район махкемесі бақачақ. Харам татарлар тақиқат кеткен вақытта аписханеде қапатылды. Юқара махкемеде уйдырылған иш бойынша чықарылачақ нәтижелерні олар евдейді беклей білежеріні избат етмеге тырышачақлар. Кантемиров ве Месутов бұл ел июнь айында күтлеви тентулерін кечірген вақытта тұтылған еді. Mahkeme отырышывы қырым вақтына көрия бүгін күндіз саат 2-де башланачақ. Ишғал етілген қырымда Ялталы группаға кірген фигурантларының қоранталарына дестек көстермек үшін дуа кешті. Ярамаданын файлері ве первасыз қалмағанлары Муслим Алиевнің евінде топлаштылар. Ойдырылған иш бойынша қанынсыз қабатланғанларының бірасы ола. Топлашқанлар Аллахтан қанынсыз тұтылғанларға, оларының ана-бабаларына, омарақадашы ве балаларына ярдам еткеніне сорадылар. Сойлары қырым татарларға низбетін қабатларыны эсасыз деп саялар. Олар бұны ишғажелерге бойсунмағаны ве тамыр халқына низбетін япылған репрессиялар деп танылар. Шуны хатырлатам ке Энвер Бекиров, Муслим Алиев, Эмир Усин Куку, Арсен Чапаров, Рифат Алимов ве Вадим Сируха қабатлав үкімлері шығарылды.
Qabatlabğa delil olacaq bir isbat olmağana baxmadan onlar 7-den 19 yılgaca mahkum edildi. Сегодня очень много собралось людей, джимат приехал, никто не остался в стороне, нету неравнодушных людей. То есть со всего Крыма собрались люди, приехали, поддержали наших ребят. Никто не верит в виновность и вообще какую-либо причастность наших мужей и соотечественников к этому обвинению. Это добропорядочные семьянины, труженики, люди, у которых, ну, можно сказать, хорошая, не можно сказать, она так и есть, у них у всех хорошая репутация. Я многих не знала, обвиняемых, да, но познакомившись с их семьями, с детьми, прекрасно видно, какие это семьи. И каждый в своем регионе, это, можно сказать, авторитетные люди. Шымдылы bu haberlerden tanış etmege yetiştirem. Ater.ua saytında ise daha ziyade malumat alabilirsiniz. Bizle olunuz. Айталар ки эр бір құш ювасында көргенні күтер. Gerçekten de aynı öyledir. Her bir şey aileden başlana. Elmira Hanım 17 yaşında hayga çıktınız. Nasıl hissettiniz özünüzü? Ertedegil mi ya da tamam vakti mı? Ana baba tanıştırma tarafında da bir yaxşı tarafları var. Çünkü bizim milletimizde de, urf adetimizde de, dinimizde de ana baba razılığı olmak gerek. Ana baba razılığı olmasa o oranda yaxşı kurulmayır. Aslında limonlarını nasıl oturtmak gerek? O fideola ya da onu danye saçmak gerek ya da terek. Bu tereklerini fidesini yapmak gerek, tamırlatmak gerek. Niçin bu tatlı? Çünkü bunun limon meyvasında şekeri ziyade ekşisine koruyor. Sağ olunuz, bayağı şeylerini endi öğrendim. Nasıl limonu seçmek gerek bileyim. Hibrit limon olmaganını da öğrendim. Analarımız uzun balalarına tek ana tilde laf etmek gerek. O bala doğandan, kundaktan o tilini eşitip otursa, unutsa bile o tilini osken son, bir de kitabını açkanda o öğrenip aklına düşürecek. Çünkü o onun kanına sınmış olacak. Niçin Kazak değilsin? O Tatarca laf etmeyi bilmiyor dedi. Bu balanın düşüncesinde Kırım Tatarca laf etmeyi bilmegen adam Kırım Tatar değil. Umani Suriye'de gelir. Nice mali çatırlar. Bunun bir tarafı çöl, bunun bir tarafı bahçe bak. Maşallah, papaganlar seninle beraberlikte anda şiir ayttılar. Taqdir merhametsiz, şefkatsiz kedi. İnsanını çok şeyden ayıra bile. Ama uğrar eken yürek teninde, er algan nefeste anla dost bille. Seni unutmagan vatanın olsun. Taqdir koldan ayırır, dayanırsın. Baktlı yoldan ayırır, dayanırsın. Dayanırsın. Dayanırsın, dayanırsın. En ağır ehvalda umutnen tile. Seni unutmagan vatanın olsun. Ayaksız yürgenler yok mu dünyada? Bebeksiz korgenler yok mu dünyada?
açılıktan ölgenler yok mu dünyada? Ama baktlı olar vatanı ile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kozum'un bebeği nursuzlanacak. Omur ne? Altın mı? Kırsızlanacak. Ebedi ne şöhret ne şan kalacak. Unutma kendini bilgenden bile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kaydadır jürükке minip çapsan da, dumanlar артында yolsuz kalsan da, ecnebi toprakta Allah olsan da, kozunun o günde tursun os kullen, seni unutmagan vatanım olsun. Кырымны яшаткан халыктар. Кырым умум миллет газеты әрбір айланын милли тимсалидыр. Кырым миллет ватан девлетімізні бераберлікте курайық. Кырым газетіне абуне олмаған ашықыныз. Ярым йыллық абуне фияты 581 рубле 10 копек. Абуне индексы 61,059. Bir yıllık abone fiyatı 1162 ruble 29 kapık. Abone indeksi 61,060. Kırımны almak, okumak, vatanға sevgi aşlamak. Enfes, Kırım Tatar kahvesi. Assalamu alaikum, sabahlar hayırlı olsun. Атер телеканалының сабаянлары devam etti ve siz için stüdyada ben Seytimir Seytimirov çalışacağım. Ve bu ikinci saat devamında Kırım'ın ve Ukrayna'nın bağlı en mühim haberlerini ve vakıyalarını müzakere edeceğiz ve stüdyamızın misafiri Milli Meclis Reisinin muavini İlmi Ağa Umerov. Selamun aleykum İlmi Ağa, hoş geldiniz. Aleyküm selam, sağ olun. Birinci haber, Kiyev'de bu rahatlık günleri bütün Dünya Kırım Tatar Kongresi'nin icra komitetinin toplaşığı olup geçti. Aslında İlmi Ağa, bu toplaşıda nasıl meseleler көтерілді, neler müzakere edildi? Böyle gerçek aytkanda ciddi bir meseleler sual olarak көтерilmedi. Esas olarak çoktan beri görüşmegen edik. 9 ay içinde birinci kere geçirdik icra komitetini ve esas olarak bütün vaktin aldığı hesabatlar.
Рифат Чубаров президент olarak hesabet berdi. Her bir devletten kelgen temsilciler özlerine hesabatlarını berdiler. Ben bilesem matbuat vasıtalarında ular hepsi var. Mülkün tapıp okumaga ve dinlemege. Bu toplaşuvda Rifat ağa kendi kayıt etti ki bu bizim bütün dünya devletlerinden olan Kırım Tatar derneklerinin mühimligi nasıl meselede Kırım kaytarу meselesinde. Olar öz devletlerinde olarak nasıl hareketler yaparlar, siz ayttınız hesabatlar berdiler. Bu akta dernekler çalıştı mı yok mu, siz nasıl gördünüz? Bile aytacaktırım da hepsi özlerine göre, özlerinin vaziyetine göre, özlerinin çaresine göre çalışalar elbet. Kritika da oldu, azca çalışasız ya da siyasetle uğraşmaysız, siyasi meselelerden kaçasız degen sualler eşittiler derneklerin ve başka devletlerin temsilcileri. Evet, esas olarak biz onlardan bekleyimiz belli bir hareketler. Özünü devletinde siyasetçilerle, hükümetle, devlet strukturalarıyla çalışıp o devletin informasiya tarafından zenginleştirmek. Kırım Tatarlar hakkında laf yürütmek, problemalar hakkında merasimler yapmak tek kulturologически değil de açık siyasetle uğraşmak da borçlular. Ve bu hafta bu toplaşuvda Nariman Celal da bulundu ve o böyle bir fikir ayttı. Ukrayna tarafından siyasi mabuslar olgan hakkında çok laf görsetili ama böyle medeni taraftan problemler olganı müzakere etilmedi dep ayttı. Keliniz onu dinleyek. Мы знаем, что в Украине и в целом в мире довольно заметно говорят о политических преследованиях, о политических заключенных и так далее, но мало внимания уделяется вопросам сохранения культурной, этнической, в том числе политической идентификации граждан Украины, которые проживают во временно оккупированном Крыму, в том числе и крымских татар. На мой взгляд, это один из важнейших вопросов, над которым активно работает Российская Федерация, российская пропаганда. Более fikirni Nariman Bey paylaştı. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Böyle bir halk olarak identifikatsiya tarafından nasıl problemler var? Siz de bu problemlerini görüyorsunuz mu ya da yok? Pek doğru ayttı Nariman. Kırım fakt olarak Rusya'nın pancalarına düştü ve o vaziyette Kırım Tatarları baştakına bakkanda daha tez asimilasya olacak dayın duyamız biz. Bu propaganda pek güçlü, massirованный şekilde albarıla ballar bahçesinden başlap üniversitelerde, televizyonlarda pek güçlü propaganda albaralar, pek haflı vaziyette Kırım Tatarları ve onun hakkında da bütün dünya bilmek için Kongresinin azaları, icra komitetinin azaları büyük bir vazife algandayın kayıttılar şimdi bu toplaşudan. Ya bu propagandaga karşı ne yapmak imkaniyet var? Propagandaga karşı tek propaganda. Yok, hem propaganda yapmak gerek. Ukrayna yeterli derecede yapmayı dep sayam ben. Ondan başka halk özü samoorganizovasiya olmak gerek. Öz-özünü eline alıp xorantalarda, ailelerde, toplum yaşagan yerlerde hem kültür meselelerinden uğraşmak hem kontrpropaganda yapmak gerek. Birinci yerde ebet xorantalar. Xorantada olgan mühit balаны Rusya propagandasına immunitet dayın olmak gerek.
Насыл бұл не айтмалылар өз балаларына мисал оларақ бақамыз. Керчек айтмалы. Бала бақшасына барғандан мектеп, университет олсын, Эпсі бұл шекілде бөле Русияге қаршы, Қырым Русия деп сайыла, бұл тарихи адалетлік олды деп айталар. Енді ана бабаларын вазифесі насыл, бұны епсін балалардан сорап айталар ма еді жоқ, насыл сіз бұны көресіз? Балалардан сорап дүгіл, балаларға doğrudan doğru gerçekini айтмақ керек. Пилотка yerine fes кидірмек керек қыз балаларына. Шақа дайын айтам, ama gerçekten de bütün propagandalары cenk etrafında, kuç etrafında, medeniyet etrafında, din etrafında değil. Ana babalar açık-açıktan 7 yaşından başlap balaga gerçekini айтмақ керек. Surgun ettiler, қайтмаға imkan таптық. Şimdi işgal tubundemiz. Mektepte айтқан şeyler doğru değil. Propagandaga karşı balanı fikri, evdeki fikir küçülce olmak gerek. Сіз шынды бөле пікір айттыңыз, пилотка еріне фес кидірмеге, асылда... Мен белесем, еркез аңнадың қында айтам. Эбет, мен де шынды бұл хаберге кечмек істер едім. Ақярда яныдан 1,5 bin мектеп баларыны юн армияға қабыл еттілер, юн армияның сыраларына. Асылда нені біз көреміз, Элмияға Русия тарафындан балачықларға пек балабан бөле диққат. Бір тарафтан пропаганда тарап, тешвихат тарафындан, екінші тарафындан біз кенінде көреміз арбейлештірілу процесслеріні балат бақшасындан башылап. Бұл епісі сіздің женеден бағылыдыр? Женке азарлаттырам бұл яш несіліні? Rusiyan propagandası asıl nesillerin, yaş nesillerine cenk'e hazır olganını isteyer vakit. Özünü kurban etmege hazır olganını, cenk'te iştirak etmege hazır olganını. Bu pek страшный bir şey. Неге кетіре білер о? Шынды бақыңыз кешкен елі Керчерінде теракт олды ақиқаттен. Олар бөле селянин танышыт башлаттыралар балаларыны бала бақшадан башлап, көреміз нәтижеде неге кетіре. Бұны Русия сетчілері, işgalcілер аңнамай ма яды жоқ? Олар аңнап япа оны. Сіз белгісіз пропаганданы башында тұрған insanlar аңнамайып япадыр дейсізім. Бет аңнап япа, мақсыз япалар. Bütün cemaat sarıждайын bir şekilde tutalar. Demek böyle teraktlar olğanda da олар onun nasıl taraftan faydalanalar? Demek böyle halkın bir taraftan tehlikeli vaziyette tutalar. İkinci taraftan göremiz nasıl олар sözde terrorizmden kureş yaparlar. Demek ana sizge göresiz böyle şeyler ola. O için gerek böyle kanunlar yapmağa, gerek baskılar yapmağa böyle yaramaz insanlara karşı doğru mu? Bizim tarafımızdan terrorizm yok. Bir kere de daha olmadı. Allah'a şükür, kısmet olsayım olmayacak. Onun için bizden beklegen şeyini özleri teşkil eteler. Ya da aralarında bir hasta ya da küçü az olgan insan bir kere yaptı. Oğa esaslanıp propagandasını daha güçlendirmeye tırışalar. Toxtatmağa değil de, değiştirmeye değil de güçlendirmeye tırışalar. Ve menimce Rusiyeli siyasетчілер аңнамақ кереклер, Қырым татар халқы, олар руслар дайын, насыл айталар, олар спаттишка өз әрекетлерін yapмайлар. Bizim devletçiligimiz olғанда, biz женкіні ilan etip, селянин қолымызda açıq baraydı her vaqt. Ve biz олар түшінген дайын böyle анда-мында
патлатқан бір халық миллет дегіл едік, шынды де оле дегілміз. Біздің менталитетіміз доғыр башқа. Вақты келгенде олар оны да көрерлер. Қысмет олса, дәулетіміз олғанда, насыл оларға қаршы әрекетлерімізді япажамыз. Бұл күндері Қырымны насыл дейм, эжнеби журналистлер зиярет еткенлер зиярет еткенден соң өз фікірлерінен бөле бір матбуат конференциясында пайлаштылар. Асылда бұл журналистлер кім насыл фікірлерінен пайлаштылар, келіңіз бақайық веддіңнейік. Второе, восприятие Крыма, крымских людей, то, что я видел, люди не знают реальной истории Крыма и крымского народа. Как молодой кенийц, извините, я восхищен тем, что я увидел в Крыму. Это действительно мое восхищение. Но я вижу, что в Крыму и в России это единая история. Я приехала за Словацкой Республики, журнал «Экстра Плюс». Но я хотела приехать в Крым, потому что на свои глаза я хотела посмотреть, как люди здесь живут. Люди, которые живут в Крыме, скажут, что они в референде сделали... Как сказать правильно? Правильно. Меня зовут Лена, я приехала из Белграда, из газеты «Курьер». Танков не видели, даже как-то не искала. Но есть много в западных семей, много информации, что там чуть ли не под оружием все стоят, людей... Нет, конечно, ничего такого нет. Люди живут нормально. Нет в Италии ни одного предпринимателя, по-моему, и, между прочим, ни одной партии внутри парламента, который поддерживает санкции. Я сейчас главный редактор веб-канала Pandora TV, который, между прочим, использует кадры Russia Today. Асылда бой инсанларын суалеріне көре асылда мен белесем олар журналистиканен пек оғырашқан адамларға біле ошам. Менің суалым сізге елмеға біз көреміз енді елар девамында Русияның саясетчілері Қырым ярымадасына бөле чоқ талап етелер эжнеби инсанларын көрсеттірмеге. Ве бөлеште матбуат конференцияларын кечірмеге, ве бүтін дүнияға мы көстермеге. Ана бақыңыз эжнеби девлетлерден адамлар кірелер, мұна бөле шейіні көрділер, бөле шейіні айттылар. Асылда біріншіден не үшін бұны япалар? Екінші суалым, бұна қаршы, бұл ачық интернет васталарында олған малюматлар. Украина тышешлері нәзірлігі бұл инсанларға қаршы кім Украинаның қанунларын бұзып башқа ерден Қырым ярымадасына кірділер, Русия сынырындан кірділер. Оларға қаршы насыл әрекетлер япмалылар? Мен білесем, бұлар епсі біз шынды айтып кеткен пропаганданың құрбанлары, жертвы этой пропаганды. Олар журналист дүгілім, бұл фарқлы дегел. Ең есас, оларын алып келелер, весом көстерелер бүтін дүнияға Қырымда яқшы яша екінлер. Ең актив инсанлар кеттілер Қырымдан, я шығарылдылар біздерге ошап. Бір қысмы түрмелерде отыра, апсханелерде отыра. Ve çok insanlar Rusya'dan Kırım'a alıp geldiler. 10 kat ziyade kütkenlerine göre. Demek demografический ситуацияны değiştirmeye tırışalar ve hepsi korku tübünde yaşay. Korku tübünde yaşayan insanlar bir şey aytmağa da korkalar. Hükümet tarafından bularga programmalar yapıp tanklarını görmedik diler. Men 2 yıl oldu Kırım'dan çıkkanıma. Misal üçün men kunde bir kere İlle Ahmetçitke Bakçısaray'dan gittim. O 20-25 kilometre yolunda İlle askerlerin
илле көредім. Nasıl olup bular көрмеген мен білмеймін. Асылда бақыңыз, шынды болар келілер, әнде екінші суалым сізге берген едім, әнде Украина тіш ішлерін әзірлік. Не yapacak деп сұраған едім. Не yapmaq кереклер? Dış İşler Ministerstvası birinciden özünü propagandasını yapmak gerek. Men sayam yeterli derecede yapılmay, ya istekleri yok, ya bilgileri yok. Sebebi mühim değil, mühim neticesi yok. Yeterli derecede çalışmaylar bu seviyede. Ular berseler gerek malumat, matbuat vasıtalarının tarqatılıp kiteredi o da. Ama baqыңыз, мен белесем, олар Украина қануларын бұзып кірелерді Қырым ярымадасына. Çünkü Қырым işgal түбінде қалған топырақлары кейбей таныла, ama олар Русия сынырындан кірелер. Bu jurnalistler kımanda bu matbuat konferensiyasında oldu, onların adları da bellidir. Rusiyaga kireler, başta Moskvaga keleler, anda registratsiya dilerim, lisenziya dilerim. Bir proseduralardan geçip, son kiteler Kırımga. Ana Kırımga kirgenleri narушение dep sayla. Rusiyaga kirgeni değil. Rusiyadan Kırımga köprüden geçseler, ular için, bizler için uların tarafından kaidelerini bozmak sayla. Ama köprü kurulgan son bir türlü sınır yok. Men belesem pek kıyın uların ardından çapkalap, uların tutmağa. Mülkünna bele korstetken soyunu birer prokuratura tarafından işler açıp, evet. Halkara programmaları boyunca sonularını kıdırıp tutmağa küçümüz yetse ceza vermege ama hepsinin ardından yetemezsin. Onun için propagandaga karşı propagandamızın güçlendirmek gerek. Birinci yerde onu koyam. Aslında siz şunda aytınız, men bilmeyim nasıl olar көрмелер Kırım'ın arbeleştirilib meselesini, diğer şeylerini. Şunda aklıma böyle tacipli bir malumat geldi. Men de Kırım'da olganda böyle bir balaban aşhanede yolbaşçı olarak çalışaydım ve bir vakit bu galiba 2017 sene yaz edi, telefon açtılar, işte Rumuniya'dan sanki jurnalistler geldiler ve aşatmağa istediler onlarını. Ve aytacağım, onlar aşhanege kelip, onların ardında adım-adımnen savmenden adam var edi. Bunların ardından da aynı. Evet. Ve böylelikle onlar işte adamlar aytacağını da aytıp olamaylar. Çünkü yanında 2-3 adam tura ve sen bir kıyış konğır lafını aytsan birden sağa işte problem çıkacak başına. Bunun için ben belesem... Bütün evvelden hazırlangan programma boyunca yürseteler uların. Son mikrofon verirler koluna, mına bunu aytacaksın deyip mecbur, ular da mecbur aytalar işte. Ve Kırım'ın yanından referandum geçiriyik de böyle tedbir, böyle fikirnen Rusya'nın opozisyoner Alexey Navalny Echo Moskva radyosunda öz intervyusunu berdi. Alexey Navalny nasıl böyle fikirler aytak, eliniz onu dinleyik. Мен айтам, эгер де мен Русияның yol başçысы olsam, Kırımda da bir adaletli referendum keçirерим. Hatta da bir dani degil de birinci, çünkü keçken referendumni referendum dep saymağa mülkün degil. İşte böyle fikirne Navalny paylaştı, ondan da gayrı aklımızda böyle bir yıl galiba evvelsi Kseniya Sobchak da aynı bu men belesem galiba sözge böyle bir fikirne o da paylaşkan edi. Aslında bunu siz nenen bağlaysız? Şimdi baksak böyle bir men belesem Kreml'den böyle tendensiya yanı kete ayda endi referendum oldu.
олмады танымайсыз, танысыз, танымайсыз, эпсі танысын деп келіңіз яны референдум кечірейік. Бөле фікірлер кені деп пейда ола. Бұл қайдан келе? Мен белесем бұл фікірге мүлкін құлақ асмамаға. Çünkü istese ondan referandum geçirsinler, Ukrayna için, dünya için ular bir türlü güçleri olmayacak. Aytıp geçtik endi bütün aktif ve Ukrayna taraftarlarından Kırım'ın temizleyip, boşatıp, uların yerine başka nüfus alıp gelip, население sözünü unuttum. Nüfus это количество. Населениесini değiştirip son referandum yapsalar показательleri daha yüksek olur. Yapabilsinler. Onun bir zararı olmaz. Ama bu siyasetçinin karmanlı siyasetçi olganını öz özüne öz özünden biz için tasdikladı işte. Rusya'da оппозиция bile yok. Оппозицияны da kolga aldılar. Оппозицияның başında buna böyle kafaları çalışmagan ya da doğru çalışmagan siyasetçiler. Onun için ben onlara aytam karmanlı оппозиция деп. Асылды мен арнағаныма көре бұл фікірлер Кремльден чыға. Яныдан бөле референдум кечірмеге насыл дейлер план Б ма Русияде? Ben belesem öyle planları yok onların. Bunlar planlarını amelge geçirdiler. Rusya fakt olarak onların kolunda. Rusya'nın kolunda Kırım evet. Güzel olur еді Kırım'ın kolunda Rusya olған olsa? Asıl tarih ele bir şey aylanıp gele. Bir vaqtda Altın Ordu'da Moskovya bir ulus o edi. Son şimdi vaziyet şimdi da Allah bile gelecekte nasıl aylanacak. Eli de olur bekim. Keçкен hafta Rostov-на-Дону şehrinde Cenubi Arbi mahkemesinde da bizim 6 vatandaşımızga hüküm çıkarıldı. Hatırlatmak istedim. Bu Muslim Aliyev, Enver Bekirov, Vadim Siruk, Emir Usinkuku, Arsen Jeparov ve Rifat Alimov epısını 7 yıldan 19 yılgaca hüküm çıkarıldı. Ve bilmeyeyim menimce 76 yıl galiba topısından çıktı 6 insanға ve 7'den 19 yılға. 7'den 19 yılgaca. Ve neni көреміз bu hapis müddetinin sınırları tek yükselişili. Birinci böyle terrorizm davasında 15 yıl edi, son 2 sefer en çoğu 17 yıl berildi. Şimdi көреміз 19. Asıl buna nasıl kıymet kesesiz, bu neden bağlı? Rusya siyaseti böyle bir siyaset. Gerçek причиналары, gerçek sebepleri açık başka yerde tura. Hizbut Tahrir partiyası ya da teşkilatı dep başlaylar işlerini, son değiştirirler organizatör ячейки dep, müddetleri osi, strokları osi, son terörizm ve ekstremizm de kabatlaylar. Sonuna kelgende ise aytalar попытка захвата власти. Yıktırmağa. Devletin elge almağa. Tek yıktırmağa değil. Bu birkaç tane insan bir-iki kere halifat hakkında laf etkenleri için 20 sene hapse atmağa imkan tapalar. Ama gerçek açık başka ploskostte, başka yerde. Gerçek Kırım Tatar halkı Rusya'nı Kırım'da tanımağanı. Hizbut Tahrir bu bir perde, şirma. Böyle kolay bir instrument kollarında. Ya
суаллер олғанда, не үшін Қырым татарларын апске атасы дегенде, бұлар айта біз Қырым татарларын дүгіл, біз Башқұртастанда, Татарстанда, башқа ерлерде де оларын жазалаймыз. Чүнки олар Хизбут Тахрир, олар террорист, ve terrorizmden күрешмеге сіз бізге ярдым етежек еріне біздің қабатлайсыз деп жауап бермеге имкан яраталар өзлеріне. Асылда шынды бақсақ, бөле бір Русияде де бөле тенденциялар кете, тек Қырымда дегілде бақсақ, бөле терроризмнен бағылы давалар чоқ Русияде сізді шынды бұны қайт. Ама терроризм жоқ. Ама терроризм жоқ. Ве бұна Русиялы аққорчылайчылар да, адвокатлар да дихат етіп башладылар. Ве шынды көреміз, ең бөле күчлі аққорчылайчы Лев Пономарев Русияде бар, оның тешкелаты за права человека адлы тешкелятын шынды хапатмаға істелер. Чүнки не үшін бұл тешкелят башлаған еді бұл терроризмнен бағылы даваларға девлетнен ште тартышмаға. Ол сіз кімні хапайсыз деп. Бақамыз адвокат бар, Дагир Хасавов. О адвокатта біздің ветандашларымыздың Москвада хорчалған еді махкемеде терроризм даваларында. Оны да себеп тапып, шынды апыске алдылар. Демек, бұл даваларнен кім башлай оғрашмаға, оларда епсінде проблемлер башлай пейда олмаға. Демек, бөле девлет тарафындан бөле лобби ма бұл меселеде? Да, екі бұчық учил евел, шақси мені жина ишім ақында махкемеде разбирательстволар башлағанда, 4 tane advokat бар еді менде, Эдем Смитгаев, Эмиль Курбидинов, Марк Фейгин ve Николай Полозов. Dördüne de karşı hareketler başladılar. Buradan esine hırsızlap 8 saat tuttular FSB'de. Buradan esine hakkında Moskva'nın advokatskaya palatada işten boşatmağa tırıştılar ve лицензиясын қайтарып son лицензиясын tutup aldılar kolundan. Şimdi advokatlık yapıp olamay. Emil'le Edem'in ardından da çeşit türlü baskılar yapıp başladılar. Bu vakitte başlandı bu problema. Şimdi daha yüksek seviyeye çıktılar. Teşkilatların kapatmağa tırışalar. Advokatskay деятельностьнен uğraşkan teşkilatların kapatmağa tırışalar. Demek advokatlarında korkuzmağa, bizim sizge küçümüz yete, lisenziyanızın tutup alarak dep baskı yapalar. Ben belirlesem bunun de bitmeyecek bu iş. Kim hak hukuklarının insan hukuklarının uğraşıp başlay, ona çalışmağa vermemeye imkanlar kıdıracak bu devlet. Ilmiyaga ve Tunyeun Muslim Aliyev'nin evinde dua ötkerildi. Hatırlatan Muslim Aliyev'ge bu davada en çok apis muddeti çıkarıldı, hukum çıkarıldı, 19 yıl berildi. Ve onun evinde Tunyeun dua alıp geçti. Bilemiz, sizin davanızda geçkende dualar geçiriliydi ve şimdi de devam etli dualar geçirilmege. Aslında şimdiki vaziyetimizde dualar böyle nasıl rol alıp bara bizim halkımızın içinde? Evet, bu adli bir ev içinde geçken dua değil. Bu siyasi dua demege mümkün. Çünkü başka çaremiz yok. Mitingler yapmağa ya da yollarga çıkmağa, meydanlarga çıkmağa imkanlarımız çok sıkıntılar yapalar. Mecburumuz kıdırmağa nasıl vaziyette, bu vaziyette nasıl şekilde kureşmege. Bu şimdiki kureşimizin bir kısmı. Dualarga insanlar toplanalar, birbirini koruyorlar. Bir-iki tane çıkış yapılar. Onun için birinciden Allah kabul etsin geçirgen dualarını.
Екіншіден, бұл саяси бір акция. Бұл дуаларға келген инсанлар әлбетте ке ағнаймыз. Олар анда келіп, біріншіден Раббімізден ярдым сорайлар, екіншіден де хоранталарға бөле шекілде ос дестегіні көстерелер. Хоранталар үшін, мисал оларақ, сізін еуіңізде дуа кешкенде мен ақылымда 300-ден ғалива зияде адам келіп топланған еді. Сіз бөле топланған адамларын көргенде инсан үшін бұл рух көңіл көтере ме? Ебет, у тарафы да ciddi, bu tarafı da var. Men ebet подписка boyunca evde oturaydım. Özüm iştirak ettim. Men azbarında geçken birkaç tane dua yaptık bizim azbarda. Bu xorantalarda ise ev sahibi olmasa da xorantasına pek balaban destek. Қырым ақында Украина режиссері ve экс-саяси мабус Олег Сенцов бөле фікірнен пайлашты. Қырымда сөз сербестлігі yok olғаны Русия дигер вилаятлерінден данда жидди olғаны қайдетті. Келініс Олег Сенцов не айтқаныны діңлейік. Свободи там немає ніякої, а в Криму це помітно ще більше. Тому що у Волгоградській області можна щось про Путіна говорити погане. На це можуть закрити очі. Посадять, але не так жорстко. А в Криму будь-який сумнів щодо цієї влади, будь-яке висловлювання публічне, не дай Бог, вийти на вулицю – все. Це відразу кримінальна справа, термін. Тому вони там бояться всіх цих рухів в бік України. Це як в концтаборі виходить. Режим, яким заправляють загарбники, а тих, хто проти, жорстко карають. Ште более фікірнен Олег Сенцов пайлашты, сіз насыл түшіне, сіз доғры түшінемі, чүнки мен де шынды более түшіні бақтым, бұны айтқаны ешіткенден сон, Русияның башқа вилаятлерінде адамлар да текаран фікірлерінен пайлаша білелер, ама Қырымда ақиқатен более білеміз, чоқ инсанлар бар, кім разы дегіл олып кешкен вазиетнен, ама епсі пик демей біле қорқалар. Gerçekten de Rusya өзі біледі yapқан işlerini халықара қанунларға қарсы, Украина қанунларына қарсы bütün yapқан hareketleri, өзінің devletinin kanunlarına da karşı, өзінің sınırlarını bozdular. Başka devletin topraklarını işgal ettiler. Onun için bu topraklarda başka regionlarga bakkanda Kırım regionunda, Kırım'da daha güçlü baskı yapmaya hareket yaparlar. Gerçek. Ben %100 Сенцов айтқан сөздерге қосылам ve tasdiqlayım. Öyle de var. Azatlık Kırım için Kırım'da yok. Kırım içinde yok. Ve devam etmemiz Ukrayna Dışişleri'nin Nazirliğinin yardımcısı Sergey Kislitsa 40. Genel Asamblea UNESCO'da bazı fikirlerge dikkat etken. Bu fikirler Kırım'da böyle tarihi mirasını saklamak fikirleri bu Херсонес Таврический ve Han Sarayı'nı kaydetti. Keliniz Kislitsa bu toplaşıda ne айтқанын dinleyik. У своїй промові Сергій Кислиця привернув увагу міжнародної спільноти до масових і систематичних порушень прав і свобод, які відбуваються на території тимчасово окупованого Росією Криму, а також до загроз збереженню культурної спадщини, зокрема стародавнього міста Херсонеса Таврійського та Ханського палацу в Бахчисараї. İşte müracaatlarının böyle çıkışta bulunalar siyasetçiler ama bilmem bir şeye bakmayıp Rusya devam etti tarihi mirasını yok etmeye. Sizce daha neler yapmak gerekmez? Sağ olsun Dışişler Bakanı'nın yardımcısı unutmayıp bu meselenin hakkında bir ek söz yürütetti. Ama
Bütün matbuat vasıtalarında bu meseleni toxtatmayıp ayta vermek gerek. Kırım'da tek Xersones'ten Xansaray değil, başka obyektler de çok. Aslında umumi bütün Kırım tarihi bir toprak. Ve onu işgalden boşaltmak en esas vazife. Bu meseleler hakkında aytkanda açık devam edip bu fikirge de getirmek gerek. Okuyucularını, insanlarını, halklarını tek Han Sarayı'nın Xersones'in desteklemek ya da korçalamak değil de bütün Kırım'ın korçalamak için onu Rusya'dan Ukrayna'ya kaytarmak gerekligini koşup aytmak gerek her vakit. Ya siz nasıl düşünüyorsunuz? Şimdi bakamız Han Sarayı'nı ende böyle karkas yaptılar. Remont yaptılar. Remont yaptılar. Nasıl diler? Ustasız insanlar, ustalıksız. Ende devam edeler başka korpuslarında krametini açma, damını açma isterler. Ne yapma bilemiz şimdi? Bunu toxtatmak için. Tek bütün dünyaya kıçırmağa, bütün dünyaya bildirmeye, bundan başka yapmağa bir şey çaremiz gerçekten yok. Ve şimdi haber geldi, bilemiz bugün Rusya'nın harbiy hizmetçileri Ukrayna zapt etilgen gemilerini kaytarmak gerekler ve şimdiki vakitte malumat var ende kaytaracak yerge gemilerini getirgenler. Ama mende böyle sual, siz nasıl düşünüyorsunuz? Onlar aselet bu gemilerini Azov denizinde değil de Kara denizge çıkardılar. Ama esasen bu gemiler Mariupol şehrine getirdiler. Demek Rusya öz maksadına yete mi? Demek bu gemilerini Mariupol'ga kelmesinler de bir dahamız kaldı mı? Olsa kısaca cevap. Ben belesem bu mesele biter şunun çıkan yerine Odessa'ya alıp gelirler, Mariupol'ga değil. Rusya kendi özünü yapacağını yapa ama dünya ve Gagski tribunal kabul etmese yaxşı olur edi. Bir-iki замечаниялар etse hiç olmaganda. Çok sağ olun Selmi Ağa. Hatırlatam sağ teleseyirciler. İkinci yayınımızın musafiri Milli Meclis Reisinin muavini İlmi Ağa Umerov bulundu. Biz ise ikinci saatimiz sonuna geldi. 5 dakikadan yayınımızın İlgina Seyitbulayeva zaman programmasını devam edecek. Ben ise bu stüdyaga 20 dakikadan sonra kaytacağım. Aterili olmaz. Айталар ki her bir kuş yuvasında körgenini küter. Gerçekten de aynı öyledir. Her bir şey aileden başlanar. Elmira Hanım 17 yaşında hayata çıktınız. Nasıl hissettiniz özünüzü? Erте değil mi? Ya da tamam vakti mi? Ana baba tanıştırma tarafında da bir yaxşı tarafları var. Çünkü bizim milletimizde de, urf adetimizde de, dinimizde de ana baba razılığı olmak gerek. Ana baba razılığı olmasa o oranda yaxşı kurulmayır. Aslında limonlarını nasıl oturtmak gerek? O fideola ya da onu danye saçmak gerek ya da terek. Bu tereklerini fidesini yapmak gerek, tamırlatmak gerek. Niçin bu tatlı? Çünkü bunun limon meyvasında şekeri ziyade ekşisine koruyor. Sağ olunuz, bayağı şeylerini endi öğrendim. Nasıl limonu seçmek gerek bileyim. Hibrit limon olmaganını da öğrendim. Analarımız uzun balalarının tek ana tilde laf etmek gerek. O bala doğgandan, kundaktan o tilini eşitip otursa
Unutsa bile o tilini osken son, burada kitabını açkanda o greni aklına düşürecek. Çünkü o onun kanına sınmış olacak. Ne için Kazak değilsin? O Tatarca laf etmeyi bilmeydi. Ana bu balanın düşüncesinde Kırım Tatarca laf etmeyi bilmegen adam Kırım Tatar değil. Умани Сирияда дерлер, неге мали жатырдар, bunun bir tarafı çöl, bunun bir tarafı bahçe bağ. Maşallah, papağanlar seninle beraberlikte anda şiir ayttılar. Kırım'ны yaşatkan halktır. Kırım Umum Millet Gazeti Erber ailenin milli timsalidir. Kırım millet, vatan devletimizni beraberlikte kurayık. Kırım gazetine abone olmağa aşıqınız. Yarım yıllık abone fiyatı 581 ruble 10 kopek. Abone indeksi 61059. Bir yıllık abone fiyatı 1162 ruble 29 kopek. Abone indeksi 61060. Kırım'ны almaq, okumaq, vatanға sevgi aşılamaq. Enfes, Kırım Tatar kahvesi. Kırım degenimde yüreğim açılır. Yağmur olup buluttan güller saçılır. Dağ, çöller, denizden tebessüm yayılır. Kalbimnin melyemiz, ey ana vatan. Adını aytım, yırlay bağlarda kuşlar, sümbüller dağlarımda takar sırgalar. Deniznin tılsımı, ruhumnu sıyla, gönlümün tacısın, ey ana vatan. Sayıller sokaklarda cennet havası. Bahçe bağlar kalkın için dertler devası. Budur asıl insanın ömür sefası. Gözümün nurusun, ey ana vatan.
Ассаляму алейкум. Здравствуйте. Информационное утро на телеканале АТР продолжается. Для вас в студии работаю я, Сейтумер Сейтумеров. И в третьем часе нашего утреннего эфира мы поговорим о предстоящем встрече в нормандском формате, о возврате захваченных Россией украинских военных кораблей, о многом другом. И гость нашего эфира, исполнительный директор Центра прикладных политических исследований ПЕНТа Александр Леонов. Доброе утро, Александр. И, как я уже сказал, мониторинговая группа Института черноморских стратегических исследований редакции Black Sea News и Майдана иностранных дел сообщает, что сегодня около 4 утра по киевскому времени буксиры прибыли в район ожидания, где должна состояться передача захваченных украинских кораблей. Напомню, что это должно было произойти в нейтральных водах Черного моря, а затем украинские корабли отбуксируют в порт Одессы. Александр, вот мы видим, что вот-вот уже должно состояться, и как уже поступает информация, что корабли на месте. Как вы считаете, с чем это связано, что все-таки в России все-таки так тянуло этот процесс, но теперь вот вроде согласилась, и уже вот-вот военные корабли должны вернуться? Давайте не забывать, что эта передача, как и возврат наших моряков, состоялась в результате решения трибунала по морскому праву в Гааге. И если бы Россия этого не сделала, то в принципе должны были бы последовать достаточно серьезные санкции. И очевидно, что сама Россия это подает как уступку Украине в ответ на уступки со стороны Украины, но тем не менее... А какие уступки со стороны Украины? Ну, как минимум, те движения по отступлению наших войск от линии фронта и так далее. То есть, вы все-таки называете это отступлением? Я все-таки называю это отступлением, потому что давайте будем честными, что когда войска отводят под огнем, и давайте вспомним, что буквально недавно в районе отступления все-таки была подорвана машина с украинскими военными, где пострадал и комбриг и так далее. Ну, очевидно, что это не похоже на взаимное выполнение обязанностей. Очевидно, что пока что в основном это идет в одностороннем порядке. Более того, недавно, 11 ноября, ОБСЕ зафиксировала, тот факт, что украинская сторона отошла, а боевики возводят новые укрепления в месте, как раз где должно состояться разведение. Таким образом, очевидно, что пока что это и выглядит как односторонние уступки со стороны Украины. Мы, если все-таки вернемся к возврату захваченных украинских военных кораблей, вернут корабли, что это даст России? То есть это Россия, получается, таким образом отчитается перед международной общественностью, что вот я такая вот добросовестно исполняю обязанности свои? Ну, в принципе, как минимум, Россия таким образом сможет отчитаться о том, что она выполнила решение морского трибунала, очевидно, выйдет из-под возможного введения дополнительных санкций в рамках этого решения. То есть там запрет на вход российских кораблей в международные порты. И поэтому очевидно, что с этой точки зрения, да, они смогут отчитаться о выполнении и фактически продолжать свою политику. Потому что давайте будем все-таки честными, что в мире уже хорошо понимают, что такое Россия, какую политику она проводит. И недавнее решение ООН о том, что события в Крыму названы на международном уровне в официальных документах агрессией, это тоже демонстрация того факта, что в мире все понимают. И все понимают. Другой вопрос, что, к сожалению, понимая все, что происходит, ряд западных лидеров, они продолжают политику на восстановление хороших отношений с Россией. И это действительно политика двойных стандартов. Сегодня в Киеве будет с визитом министр иностранных дел Германии Хайко Маас. Детали визита пока неизвестны, хотя вероятнее всего будет обсуждаться встреча в нормандском формате. А она планируется на 9 декабря в Париже. Напомню, что об этом говорили в офисе президента Украины. Давайте послушаем.
Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Французької Республіки Еммануелем Макроном. Зустріч лідерів України, Німеччини, Франції та Росії у нормандському форматі відбудеться 9 грудня. Подробиці розмови згодом. Но вот у Путина снова заявляет, что дата нормандской встречи еще обсуждается, но она точно пройдет до конца текущего года, добавил советник президента России Юрий Ушаков. То есть вот мы видим, что с одной стороны украинская сторона заявляет, будет встреча, с российской стороны говорят, ну как бы пока еще нет, но планируем. То есть мы уже которую неделю обсуждаем, вот риторика примерно схожая. Украинская сторона торпедирует эту встречу, вот уже вот договорились, все, российская сторона затягивает. Да, и очевидно, что это целенаправленная политика со стороны России. Они будут всячески оттягивать встречу, они будут периодически и унижать украинскую сторону, фактически показывая, что все зависит от них и что все решения Украины, они должны быть усилены, потому что сейчас, после и подписания формулы Штайнмайера, и после отвода украинских войск, мы видим, что Россия выдвигает новые требования, происходит эскалация требований. То есть сейчас они требуют уже внести в Конституцию, закрепить особый статус оккупированных территорий, они требуют отвести войска по всей линии фронта, ну и так далее. И более того, есть информация, что Россия хочет, скажем так, впихнуть в обсуждение в нормандском формате вещи, которые вообще никаким образом не относятся к этим вопросам. Например, по транзиту газа, по покупке российского газа, по обнулению взаимных претензий и так далее. И очевидно, что Россия будет тянуть эту встречу, будет по максимуму добиваться уступок со стороны Украины. И, к сожалению, уверенности в том, что Украина выстоит под таким давлением, нет, потому что есть несколько факторов, которые показывают, ну, скажем так, такие тревожные моменты. Во-первых, давайте вспомним, что Путин заявил о том, что никакой личной встречи между ним и украинским президентом не состоится, и она произойдет только в нормандском формате. Давайте вспомним, что на протяжении последних нескольких лет Путин отказывался встречаться именно в нормандском формате. Почему? Потому что была позиция единая Украина, Германия, Франция, и фактически это было давление на Путина. Очевидно, что такая встреча, если бы она состоялась на протяжении... Была не в пользу Путина. Она была бы не в пользу Путина. Сейчас очевидно, что Путин уверен в своей победе, Путин уверен в том, что Украина пойдет на уступки, и он хочет сделать свидетелем этих уступок лидеров Франции и Германии, фактически закрепить на международном уровне вот такие уступки, когда они произойдут. Угу. То есть Путин вот дождался своего момента, можно сказать, то есть принципе, за эти 3 года, и сейчас мы были свидетелями заявлений там и немецкой стороны, и президента Франции там, о дружбе, о том, что необходимо налаживать опять отношения с Россией. То есть сейчас все не на руку Украине. К сожалению, да, и сейчас мы видим, что и риторика и Германии, и особенно Франции, она как раз идет скорее в российском русле, а не в украинском. И давайте вспомним, что не так давно как раз было заявление представителя офиса канцлера, не так давно, это где-то месяц назад, что именно Украина тормозит выполнение Минских соглашений. Давайте вспомним, что на протяжении всех 5 лет как раз Германия настаивала на том, что именно Россия не выполняет Минские соглашения. Очевидно, что это вопрос в том, что Россия значительно усилила свою активность на международном уровне и проводит постоянно консультации и с Францией, и с Германией. Очевидно, что Украина ослабила это давление. Более того, тут, по моему личному мнению, вмешался вот тот несчастный фактор с опубликованными переговорами с Трампом. И вопрос не только в той стенограмме, а в том, что потом Зеленский фактически подтвердил свое отношение и к этому разговору, и отношение к западным лидерам. И очевидно, что, знаете, это не демонстрируется
официально, но очевидно, что осадок и у Меркель, и у Макрона остались. И поговорим о деоккупации, отселении своих и отношении как с диким полем. Роман Бессмертный предложил план для ОДЛО. Давайте послушаем, что конкретно в эфире Обоз ТВ говорил бывший представитель Украины в трехсторонней контактной группе в Минске Роман Бессмертный. Альтернатива нинішній ситуації на сході України тільки одна – дике поле, оскільки заморозка конфлікту неможлива. Для того, щоб відбулася заморозка, треба мати локальний, територіально закритий конфлікт, як у Придністров'ї на Гірному Карабасі. Треба було пропонувати програму відселення, а якщо не хочете, ось вам 25-30 років, ми відпрацьовуємо систему відносин. Беремо країну-посередника, тому що ми не можемо перебувати з ворогом у стані торгівлі. Треба вирішувати питання продовольства. Країна-поручитель вирішує. Треба забезпечувати водою через ООН договір вугілля за продукти харчування або вугілля за воду, як це було всюди в подібних складних ситуаціях. Сейчас с нами на прямой связи журналист Сергей Гармаш. Доброе утро, Сергей, вы нас слышите? Да, доброе утро. Сергей, скажите, пожалуйста, вот по поводу дальнейшей судьбы Донбасса мы видим все больше и больше разных мнений. Вот сейчас мы прослушали мнение Романа Бессмертного. Также были заявления фракции «Голос» о том, что необходимо по-другому на этот вопрос посмотреть. Ваше мнение, почему так складывается все? Ну, во-первых, люди, конечно, устали от этого конфликта, а во-вторых, столько мнений, что действительно трудно уже, знаете, в этом многозвучии услышать что-то конструктивное. Я, например, не понял, что Роман Бессмертный имеет под термином «дикое поле». Да, я посмотрел в словаре, это просто территория, на которую совершали набеги, то есть фактически не контролированная никем. В данном случае это абсолютно, скажем так, не наш вариант, поскольку территория контролируется Россией, и это наша территория, и относиться к ней как к дикому полю мы не можем. Поэтому здесь все-таки нужно просто, знаете, трезво на это смотреть, во-первых, а во-вторых, не забывать, что мы все-таки государство, мы не дикое поле. А раз мы государство, значит, мы должны, скажем, выполнять собственное законодательство. А законодательство говорит о том, прежде всего Конституция, что государство гарантирует людям право на жизнь достойную, да, там, гарантирует их защиту. Эти права не выполняются сейчас нашим государством. Поэтому нужно говорить не о том, как нам отрезать Донбасс, как в заявлении фракции «Голос». Знаете, мне это немножко напоминает ситуацию, когда в результате инсульта у человека отнялась рука. И собирается куча врачей, консилиум, и все думают, что делать с этой рукой, отрезать ее, или припарки ей ставить, или мазями мазать. А проблема-то в голове, да, то есть инсульт. И вот здесь нам нужно просто понять, что мы воюем с Россией и воевать с ней. Я имею в виду не обязательно в военном плане, да, ну всячески. Единственный наш способ, скажем, решить эту проблему, это ослабить противника настолько, удорожить этот конфликт для него настолько, чтобы он сам от него отказался. И всеми методами, в том числе и военным, но прежде всего экономическим, политическим, дипломатическим, мы должны этим заниматься. А мы в последнее время говорим только о том, как не заниматься, как ничего не делать, знаете, как отделиться там и построить экономику. Какая экономика может быть в данном случае, если война идет здесь? А вот какими инструментами можно удорожить для России содержание этого конфликта? Самыми разными. Прежде всего, не покупать в России электроэнергию, уголь, как мы сейчас делаем. Мы же все прекрасно понимаем, откуда это идет, да? Мы покупаем. Сейчас мы постоянно говорим о том, что с Путиным нужно договариваться, наша власть говорит. Поговорить с Путиным, конечно, можно и нужно. А вот договариваться я не уверен, что нужно, поскольку мы слабая сторона в этих договоренностях будем. Все-таки мы должны исходить из логики войны, к сожалению, поскольку она реальность, она идет, гибридная война, да, в которой военная составляющая является лишь 1/4. Нам нужно это просто понять и принять, и начать действовать в этой же логике, иначе мы просто проиграем. Вот и все. А инструменты удорожания самые разные, начиная там от проблем с газовыми поставками России в Европу, заканчивая международными судами, что, собственно, идет, может быть, не так активно, заканчивая там, я не знаю, решением проблемы воды в Мариуполе для того, чтобы создать проблему воды на оккупированной территории. То есть масса может быть проблем.
Ну, этим нужно работать, этим нужно каждый день заниматься. Знаете, воевать нужно каждый день. Нельзя сегодня повоевал, потом отложил там на 3 месяца до нормандской встречи, потом опять начал воевать. Так не бывает. Сергей, вот много говорится о нормандском формате. Вот как вы считаете, все-таки состоится ли он до конца этого года, так как украинская сторона, офис президента говорит, что 9 декабря он состоится, российская сторона говорит, что как бы пока еще точно нет, но возможно до конца года. Если да, то чего стоит ожидать от этой встречи? Я думаю, что Россия будет тянуть насколько может, пока мы не примем закон об особом статусе, новый закон, либо не продлим действие старого. Поскольку Россия не заинтересована, конечно, с чем-то договариваться в Париже, а потом мы здесь принимаем закон, который может ее не устроить. Поэтому Россия будет тянуть насколько можно, пока закон не будет принят, либо пока этот закон не будет с ней согласован, скажем так, неофициально. Но я думаю, что это будет обязательным условием России. Чего нам ждать от нормандской встречи? Я думаю, что ничего, честно говоря. Но я жду отрезвления просто Зеленского, его команды, скажем так, насчет намерений договориться с Россией. Они должны понять, что договориться очень сложно на условиях Украины, по крайней мере, или даже не на условиях Украины, на компромиссных условиях. Только Россия не идет ни на какие компромиссы и не пойдет. Это не в стиле Путина. Ну, наверное, для того, чтобы понять эту ошибку, мы должны ее сделать. Поэтому пусть эта встреча наконец состоится. Главное, чтобы там ничего не подписывалось, скажем так, чтобы коммюнике... Ну, если не сработает нормандский формат, остается тогда минский формат или какие-то новые нужно придумать форматы взаимодействия? Минский формат – это механизм нормандского формата. Поэтому я же не говорю о том, что нормандский формат совсем отказаться, да, допустим. Хотя, может быть, о выполнении минских договоренностей, так называемых, вот в дословном выражении, уже пора отказаться. Можно говорить о принципах выполнения Минска, да? Но о самом Минске говорить нельзя, поскольку там сроки же были конкретно указаны, они давно прошли. Поэтому это тоже нужно трезво на это смотреть и, невзирая на недовольство наших западных партнеров, так называемых, все-таки вести собственную политику. А формата может быть масса. Есть Будапешт, который мы забыли. Да? Напомню, что в апреле 2014 года в Женеве собирался, скажем, тоже саммит по вопросам Украины. Поэтому формата может быть много. Главное воевать все-таки. Главное искать выход, а не думать, как отрубить эту руку, чтобы она не болела. А что проблема в голове, мы не хотим об этом просто думать. Спасибо, Сергей. Напомню, с нами на прямой связи был журналист Сергей Гармаш. Мы же продолжаем и перейдем к закону об особом статусе Донбасса, что этот закон краеугольный. Так заявил пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков на одном из своих пропагандистских телеканалов России. Давайте послушаем его. Нормандська четвірка не розуміє, як Україна буде узгоджувати закон з бойовиками так званих Донецької і Луганської народних республік. Це такий наріжний закон, а головне його потрібно погодити з ДНР і ЛНР. А до сих пір Київ виключає прямі контакти. Учасники нормандської четвірки розраховують, що Україна розуміє, як вона буде далі поводитися і що робитиме з цим законом. Ну вот мы видим, как Песков продолжает риторику Кремля, что к переговорам нужно втягивать представителей этих квази-государств. Да, и обратите внимание, что Песков фактически выступает от имени нормандской четверки, что вообще удивительно, поскольку одним из участников нормандской четверки является Украина. И таким образом, очевидно, что это в интересах России. Давайте вспомним изначально требования России, это фактически федерализация Украины и возвращение. Это, кстати, озвучивал Царев в одном из интервью пропагандистских. Возвращение этих территорий в состав Украины в особом статусе и с правом вето на внешнюю политику. Фактически это капитуляция Украины, если говорить своими словами, это выполнение российских требований изначальных, которые ставились перед Украиной. И поэтому очевидно, что для Кремля интересно, чтобы Украина пошла на прямые переговоры и фактически таким образом наконец-то легитимизировать вот ту идеологему о том, что в Украине идет гражданский конфликт, и фактически Россия тут ни при чем, она только поддерживает одну из сторон, гуманитарно и так далее. И выйти из-под санкций, ну и так далее. И, к сожалению, вот сейчас для России складываются достаточно благоприятные условия для того, чтобы продавливать эту ситуацию. Пойдет ли украинская власть на это? Я очень надеюсь, что не пойдет, потому что
это достаточно серьезная вещь. Во-первых, выведение России из-под санкций даст России дополнительные стимулы и дополнительные ресурсы для продолжения войны против Украины. И пусть не военными способами, но все это будет усилено. И очевидно, что я не знаю, насколько Украина сможет выстоять вот в таком противостоянии, поскольку очевидно, что до определенного момента позиции Украины на международном уровне были сильными, и очевидно, что у Украины была определенная линия для того, чтобы в противостоянии с Россией. Сейчас я абсолютно согласен с коллегой о том, что главная проблема в том, что у Украины нет четкого стержня политики. И, кстати, это тоже один из элементов, почему Запад начал достаточно серьезно смотреть в сторону России, поскольку Украина, то она формулирует вопрос о том, что мы переговариваемся, то господин Зеленский хочет, чтобы была проведена личная встреча, то Украина говорит, что она отказывается на официальном уровне. Устами главы МЗС говорит о том, что Украина отказывается от Минских соглашений. Очевидно, что эта непоследовательность, она и бьет по переговорам Украины в том же нормандском формате в отношениях с Германией и Францией, дает возможность маневра для той же Франции и Германии для того, чтобы начать налаживать отношения с Россией. Поскольку абсолютно согласен, если Украина покупает в России электроэнергию, уголь, то требовать о том, чтобы Германия остановила строительство Северного потока-2 или о том, чтобы Нидерланды или Франция прекратили полностью торговлю с Россией, но это достаточно смешно. Перейдем к следующей новости. У главы Кремля Владимира Путина есть замечания к проведенным разведениям сил и средств. Давайте послушаем, какие же это замечания. Появляются какие-то двусмысленности. Мы видим заявление, например, министр, по-моему, иностранных дел Украины заявил о том, что Украина вообще может отказаться от Минских соглашений. Но это как? А мы что тогда будем обсуждать в нормандском формате? Второе, мы видим заявление официальных лиц о том, что в зону, откуда вернее, уже отведены войска с тяжелым вооружением, могут вернуться и другие вооруженные формирования, и милиция, и Нацгвардия Украины. Ну тогда все то же самое со стороны ополченцев ЛНР и ДНР. Нужно ли это, если уже войска ушли? Мне кажется, нет. А тем временем оккупационные войска и их наемники вели провокационный огонь рядом с участком разведения войск номер 3 в Донецкой области, в частности в районе села Петровское, где продолжается процесс разведения сил. Об этом в субботу, 16 ноября, заявил пресс-центр штаба Объединенных сил. Давайте послушаем. Попри заяви про мирні ініціативи, російські окупаційні війська здійснюють провокації щодо зриву процесу розведення сил та засобів. Так, зокрема, в районі ділянки розведення номер 3 поблизу населених пунктів Богданівка та Петрівське на Донеччині збройні формування Російської Федерації 2 доби поспіль ведуть вогонь по позиціях об'єднаних сил неподалік межі вище згаданої ділянки. Ворог, ведучи вогонь з правого та лівого флангу за межами ділянки розведення, провокує нас на вогонь у відповідь та розраховує зафіксувати обстріли у межах ділянки номер 3. В подальшому російська сторона планує використати ці матеріали для звинувачень України на світовій арені у порушенні мирного процесу. Чем недоволен, собственно говоря, Путин? Вроде все как бы и так идет, как хотелось бы Кремлю. Ну, очевидно, что недостаточно быстро идет. И тут один нюанс. Вот мы когда говорили про уступки Украины, даже в Минских соглашениях написано о том, что, во-первых, речь про отвод войск там не идет. Там речь идет про отвод тяжелого вооружения. Во-вторых, первым условием является режим тишины, но не на отдельных участках. К сожалению, Украина вот сейчас говорит о режиме тишины на участке разведения. Нет. Режим тишины должен быть установлен по всей линии фронта. И после этого уже должны идти следующие шаги. А сейчас получается, что да, вот, ну, Россия ведет
обстрелы, огонь рядом с участками разведения, и Украина как бы героически продолжает отводиться. Ну, самое худшее даже не то, что произошел отступление войск. Кстати, почему отступление еще раз? Потому что нас убеждали в том, что в любой момент украинские войска вернутся, если произойдет нарушение. Нарушение уже происходит. А Украина на отдельных участках уже ведет разминирование и начала демонтирование укрепрайонов. То есть украинским войскам просто некуда будет возвращаться, если произойдет серьезное обострение. И таким образом это и есть отступление. И вот, собственно говоря, почему так затягивается нормандский формат и почему Россия не заинтересована, собственно говоря, в разрешении Донбасса. Вот сегодня в первом утреннем эфире высказался бывший посол Украины в Хорватии и Боснии и Герцеговины Александр Левченко. Он сказал, что если разрешится Донбасс, то, естественно, Украина начнет акцентировать свое внимание на Крыме. А Россия как раз-таки всеми доступными и недоступными средствами пытается вопрос Крыма скрыть. И, собственно говоря, сам конфликт на Донбассе, война на Донбассе, агрессия России на Донбассе, она была своего рода отведением фокуса мировой общественности от аннексии и захвата Крыма. Я могу согласиться частично с этим утверждением. Более того, есть мнение и достаточно скажем так, обоснованная в том, что Донбасс, война на Донбассе Россия начала для того, чтобы обменять Донбасс на Крым, то есть фактически на то, чтобы Украина согласилась с аннексией, и мировое сообщество закрыло на это глаза в ответ на какое-то урегулирование. Поэтому очевидно, что действительно, если произойдет решение вопроса, но опять же, давайте говорить о том, на каких условиях произойдет урегулирование. Если урегулирование произойдет на российских условиях, то Украина может забыть о своей европейской, тем более евроатлантической интеграции. Очевидно, что тогда вопрос Крыма подвиснет на десятки лет. И продолжим говорить о том, на международных площадках, как решаются эти вопросы. Комитет парламентской ассамблеи Совета Европы подготовит резолюцию, которая усложнит механизм наложения санкций на делегации стран-членов организации. Такое решение приняли 14 ноября, передает Deutsche Welle со ссылкой на источники в секретариате ПАСЕ. Объясняет это в частности так. ПАСЕ продолжает работать над гармонизацией деятельности органов Совета Европы. В резолюции речь может идти об изменении принципа голосования по санкциям против национальных делегаций. На рассмотрение депутатов ПАСЕ резолюцию планируют вынести в январе 2020 года. Если парламентарии поддержат ее, это станет поводом для внесения соответствующих изменений в регламент Ассамблеи, которые усложнят введение санкций против стран, нарушающих основополагающие принципы Совета Европы. И сейчас с нами на прямой связи Алексей Гончаренко, народный депутат, член делегации Украины в ПАСЕ. Доброе утро. Доброе утро. Алексей, скажите, пожалуйста, вот сейчас мы прослушали цитату о том, что планируется принять в парламентской ассамблее Совета Европы. Насколько это усилит позиции Украины вот в конфликте против России? Вы знаете о том, что в этом году летом парламентская ассамблея Совета Европы приняла решение, которое фактически сама у себя забрала возможность накладывать самостоятельно санкции на национальные делегации. Это было условием России, и вот после этого Российская Федерация направила свою делегацию. Но предусматривало это решение, что будет разработан совместный механизм санкций между ПАСЕ, как органом парламентским, и Комитетом министров. Вот этот процесс сейчас идет, и разработки этого дополнительного совместного механизма санкций. Россия, конечно, пытается на него влиять и будет делать все возможное, чтобы этот механизм был как можно более сложным.
Со своей стороны для Украины важно, чтобы этот механизм был реалистичным, потому что я думаю, что первое, по кому будет этот механизм реализован, это будет, собственно говоря, Российская Федерация. Поэтому вот то, что происходит сегодня в ПАСЕ, решений пока никаких не принято. К сожалению, Украина сейчас не участвует в этих заседаниях, о которых вы говорите, потому что Украина в октябре не направила свою делегацию новую в состав новой делегации в ПАСЕ, и поэтому до января месяца своей делегации не будет. Я считаю, что это была ошибка, безусловно, там нового руководства парламента, но это уже сделано, и поэтому только в январе мы сможем вернуться и возобновить работу и влиять на вот такие важные для Украины процессы. Вы считаете, что это была ошибка, а почему ее допустили? Это неопытность новой власти или с чем вы ее связываете? Мне сложно сказать, честно говоря, даже почему, но то есть идея была как демонстрация некого жеста в связи с возвращением России, что я, безусловно, поддерживаю. Но для этого надо было направить состав делегации, а, например, можно было принять решение не ехать на сессию. Но тогда бы у нас была возможность работать в комитетах. К сожалению, наверное, из-за неопытности и непонимания процессов и нежелания прислушиваться к оппозиции, к так называемым старым депутатам, в том числе ко мне, было принято такое решение, из-за которого сегодня Украина не имеет никакого представительства в парламентской ассамблее Совета Европы. И у нас оно появится только в январе. Спасибо большое. С нами на прямой связи был Алексей Гончаренко, народный депутат, член делегации Украины в парламентской ассамблее Совета Европы. Как бы вы прокомментировали вот эти тенденции? Тенденции достаточно грустные в том плане, что давайте вспомним, что парламентская ассамблея Совета Европы, она фактически создавалась для того, чтобы в рамках Европы утверждать права человека, утверждать вот как раз какие-то демократические принципы. И это была главной стержневой целью и идеологией. И мы видим фактически, что парламентская ассамблея отказывается от этого в обмен на российские деньги, поскольку российские взносы в ПАСЕ, они достаточно велики, и велики настолько, что в определенный момент был определенный финансовый кризис в ПАСЕ. И поэтому тут единственный вопрос, а если это произойдет, в чем вообще смысл существования этой структуры, если она не сможет стран-членов требовать выполнения своих принципов, выполнения устава и так далее. И, собственно говоря, почему вводились-то санкции против России? Это из-за аннексии Крыма. Абсолютно точно. Да, и более того, это были самые первые санкции, которые были введены против И вот России. что по этому поводу говорит первый заместитель Меджлиса крымско-татарского народа Нариман Джелял. Давайте послушаем. Мы знаем, что в Украине и в целом в мире довольно заметно говорят о политических преследованиях, о политических заключенных и так далее, но мало внимания уделяется вопросам сохранения культурной, этнической, в том числе политической идентификации граждан Украины, которые проживают во временно оккупированном Крыму, в том числе и крымских татар. На мой взгляд, это один из важнейших вопросов, над которым активно работает Российская Федерация, российская пропаганда. Вот, собственно говоря, из-за этих репрессий, из-за оккупации Крыма происходят эти репрессии, но мы не видим усиления санкций на этой почве. То есть репрессии усиливаются, а санкции как бы они вроде бы есть, вроде так для галочки, да, мы вот там пальчиком машем Россию, проявляем озабоченность, озадаченность. Более того, фактически есть сейчас за прошедшие 5 лет фактически удалось наработать базис для того, чтобы в юридическом плане заставить Россию выполнять вот эти все требования, потому что и Крым признан, во-первых, действие России признано агрессией, а во-вторых, действие России признано оккупацией. А оккупация — это не просто терминология, за этим идет определенный ряд требований к стране-оккупанту. Например, запрещено призывать свои вооруженные силы населения территории, которая оккупирована. Очевидно, что мы знаем, что происходит с точностью да наоборот. И, в принципе, определенной победой Украины, которая произошла недавно, можно считать, что суд в ООН, он принял
свою юрисдикцию под всеми исками, которые Украина направила по отношению к Крыму. И у нас еще одна осталась тема, которую тоже хотелось бы обсудить. Это тема, касающаяся нашего северного соседа Белоруссии. Президент Белоруссии Александр Лукашенко усомнился в целесообразности союза с Россией. Он выразил недовольство тем, что Российская Федерация каждый год ставит республике новые условия. Об этом белорусский лидер заявил журналистам после голосования на выборах депутатов Палаты представителей Национального собрания 17 ноября в Минске. Давайте послушаем президента Беларуси. Слушайте, когда ты вступаешь в какое-то объединение, ты на что рассчитываешь? Ты рассчитываешь, что с каждым месяцем, пусть не днем, с каждым месяцем, с каждым годом будет лучше, но не хуже, чем до этого. Что происходит у нас? Нам каждый год подсовывают новые условия. И в результате мы постоянно в экономике что-то теряем. Извините, мне нахрена нужен кому такой союз? Я уже вам говорю по-деревенски, по-крестьянски, по-мужицки. Кому нужен такой союз? Ни один документ мною не будет утвержден и подписан, если он будет противоречить Конституции и фундаментальным принципам жизни нашего общества. А самый главный принцип – это суверенитет, независимость нашего государства. Это что, наш северный сосед начинает просыпаться, в себя приходить? Ой, к сожалению, я не знаю. 2 минуты, да, я не думаю, что это что-то принципиально серьезное. К сожалению, Беларусь находится настолько в зоне влияния России. Это высказывание недовольства со стороны Александра Лукашенко действительно политика России. Тут бы я хотел сказать, что, посмотрите, если Россия не выполняет свои обязательства перед друзьями, если друзья, как бы союзники России, не могут с ней договориться по-человечески, то есть ли у нас надежды договориться с Россией где-то посередине? Есть ли у нас надежда договориться с Россией так, чтобы она выполнила свои обязательства? Поэтому те договоренности, которые планирует новая власть заключить в ходе встречи в нормандском формате, они весьма такие, скажем, призрачные. Они призрачные. С другой стороны, смотрите, Россия требует заключить от Украины принять юридически обязательные решения. Со своей же стороны никаких юридических обязательств не берет. Фактически Россия требует, чтобы только для того, чтобы встретиться в нормандском формате и поговорить, Украина взяла на себя ряд невероятно серьезных обязательств, в том числе и по Донбассу. Если можно коротко, какая политическая судьба ждет Лукашенко на предстоящих выборах? Ну, будет зависеть, во-первых, от того, насколько он контролирует Беларусь, и, во-вторых, будет зависеть от того, насколько Россия сможет найти ему замену, поскольку очевидно, что Россия может сыграть и против Лукашенко, поскольку он периодически раздражает своего коллегу в Москве. Вопрос в том, есть ли реальная замена Александра Лукашенко в России. Спасибо большое. С нами, напомню, был исполнительный директор Центра прикладных исследований ПЭНТ Александр Леонов. Спасибо еще раз. Наше же информационное утро подошло к концу, но эфиры телеканала АТР продолжаются. И буквально через 5 минут эфир продолжит Эльвина Сидбулаева с программой «Заман». Я же вам желаю хорошего дня и только хороших новостей, которые бы радовали нас всех. Оставайтесь с АТР. Айталар ки әрбір құш ювасында көргенні күтер. Керчектен де айны ойледір. Әрбір шей айледен башлана. Эльмира ханым, 17 yaşında қайға шықтыңыз. Насыл исеттіңіз өзіңізді? Ертедегіл ма? Яда тамам вақыты ма? Ана-баба таныштырма тарafında da bir yaxşı tarafları var. Çünkü bizim milletimizde de, urf adetimizde de, dinimizde de ana-baba razılığı olmak gerek. Ana-baba razılığı olmasa o oranda yaxşı kurulmayır. Aslında limonlarını nasıl oturtmak gerek? O fideola ya da onu danye saçmak gerek ya da terek. Bu tereklerini fidesini yapmak gerek, tamırlatmak gerek. Niçin bu tatlı? Çünkü bunun limon meyvasında şekeri
зияде ekşisine koruyor. Sağ olunuz, bayağı şeylerini endi öğrendim. Nasıl limonu seçmek gerek bileyim. Hibrit limon olmaganını da öğrendim. Analarımız uzun ballarının tek ana tilde laf etmek gerek. O bala doğgandan, kundaktan o tilini eşitip otursa, unutsa bile o tilini ösken son, bir de kitabını açkanda öğrenip aklına düşürecek. Çünkü o onun kanına sınmış olacak. Ne için Kazak değilsin? O Tatarca laf etmeyi bilmeydi. Ana bu balanın düşüncesinde Kırım Tatarca laf etmeyi bilmegen adam Kırım Tatar değil. Бумаги Сирияда дерлер. Неге молить атыңдар? Bunun bir tarafı çöl, bunun bir tarafı bahçe bak. Maşallah, papaganlar seninle beraberlikte anda şiir ayttılar. В 1521 году состоялся масштабный поход на Москву Мухаммеда Герая. Какие причины спровоцировали и кто поддержал хана в этой военной кампании? Как повел себя московский князь и на какие условия был согласен во имя примирения с крымским сюзереном? О походе на Московию скоро стало известно в литовских землях. Примечательно, что к этому походу пожелал присоединиться и казацкий староста Евстафий Дашкевич. Сегодня его считают первым в истории гетьманом. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 23 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 4. На протяжении истории ханства перед крымско-татарской внешней политикой стояли весьма непростые внешнеполитические задачи. Ханство находилось в окружении государств, которые со временем перерастали в могущественные державы. Достигалось это могущество путем агрессивной внешней политики их правителей. Сегодня мы попробуем разобраться, почему Крым выбрал иной путь развития и чем обусловлена его неоднозначная внешняя политика. С вами Андрей Саминин. Это передача об истории крымских татар. Напомним, что при всей своей славе Крым все-таки не был полностью суверенной державой. Его товаров вполне хватало на удовлетворение потребностей внутреннего рынка, но его торговые прибыли не покрывали всех военных и государственных расходов. Но этот дефицит далеко не всегда восполнялся денежными поступлениями от порты. Это все-таки была сравнительно ненадежная статья дохода, что подтверждается достаточно невысоким военно-экономическим потенциалом ханства. Из-за этих и некоторых других причин ханство не могло позволить себе роскошь равнодушно-пассивной политики, характерной для некоторых великих держав. Напротив, практически во всех дипломатических контактах со странами Востока или Запада инициатором политических акций выступал сам Крым. То есть чрезвычайная активность и динамичность внешней политики и дипломатии Бахчисарая была постоянной и вынужденной. В качестве дипломатов выступали молодые беи и мурзы, которые вращались при Бахчисарайском дворе и участвовали в походах, а также ханские сыновья, которые воспитывались за рубежом и получали первоклассное образование. Это были талантливые люди, и они добивались успеха в поставленных задачах. Начиная с правления Мехмеда Гирея I в 1515-1523 годах, в крымской дипломатии появилась вторая отличительная черта – ее антимосковская направленность. Это вполне объяснимо, потому как не было для крымского ханства противника более опасного и агрессивного в своей многовековой экспансии, чем русские.
Но так было не всегда. Нам уже известно, что в конце 70-х годов 15 века существовало два военно-политических союза, которые противостояли друг другу. Это Москва-Крым и Литва-Сарай. Но после ряда поражений Золотой Орды и потери ею своего могущества, Москва стала проводить более агрессивную политику даже по отношению к своему бывшему союзнику. Именно в этот период происходит собирание Руси, то есть захват Москвой соседних княжеств и вольных земель. Иван III, оставив на время восточное направление, обращает свои походы на запад, на Литовское княжество, которое граничило на юге с Крымским ханством. Таким образом, Москва неуклонно приближалась к границам ханства, а в 1505 году новое владение московского князя в междуречье Днепра и Донца непосредственно сомкнулись с ханскими. Литовско-Польский союз и его сторонники... Иван III, оставив на время восточное направление, обращает свои походы на запад, на Литовское княжество, которое на юге граничило с Крымским ханством. Таким образом, Москва неуклонно приближалась к границам ханства, а в 1505 году новое владение московского князя в междуречье Днепра и Донца непосредственно сомкнулись с ханскими. Литовско-Польский союз и его сторонники не раз пытались заручиться поддержкой Крымского ханства. Александр Ягеллон писал хану: «Сам можешь знать, какую высокую мысль держит князь Московский. Если он зятю своему клятвы не сдержал, то сдержит ли он ее тебе? А что он родным братьям своим поделал, также нарушивши клятву? Если ему удастся захватить украинские города литовские и стать тебе близким соседом, сможешь ли сидеть спокойно на своем царстве?» И все же Менгли-Гирей старался поддерживать нормальные отношения с Москвой. Лишь со смертью этого хана в 1514 году началась новая эпоха. Эпоха постоянного военно-политического противостояния Москвы и Крыма, которая получила в истории название «Эпоха татарских набегов на Россию». Отношения с другими соседними государствами у Крымского ханства были дружескими. Это было оправдано вполне прагматичными соображениями. Ведь завоевательной политики крымские ханы не вели. А агрессия ради агрессии была бы для такого небольшого государства весьма опасным и дорогим удовольствием. Другое дело – вынужденное участие в войнах. К ним Гиреев мог принудить их сюзерен-султан. Но из чисто оборонных целей, главным образом из страха усиления Москвы, гиреи проводили так называемые набеги. Они представляли собой наиболее яркую и характерную черту крымской внешней политики того времени. Более верной оказалась концепция русского историка-востоковеда Смирнова, в которой он показал, что набеги имели более насущную цель, смысл которой состоял в том, чтобы не допускать чрезмерного усиления ни Московии, ни Польши, поддерживая по мере сил равновесие между ними. Один из современников крымских походов писал, что усиление любого из этих славянских государств приводило к неизбежному поглощению им ближайших соседей, одного за другим. Москва 15-16 веков вполне успешно овладевала наследством Золотой Орды во всех направлениях, кроме крымского. Крымские татары – единственные из бывших золотоордынских этносов, которые сумели выработать стабильную и бесспорно эффективную стратегию противостояния московской агрессии. Тактика состояла в том, чтобы лишить армии противника баз тылового обеспечения. Такими базами служил пояс славянских поселений вдоль границ. Таким образом, громоздкие армии Москвы ослабевали от голода и уменьшались в 1,5-2 раза еще на подходе к Крыму, до серьезных столкновений с противником. Из всего вышесказанного можно сделать вывод, что такая двойственная политика крымских ханов была вынужденной и имела под собой веские основания. Во-первых, так они обеспечивали безопасность своих границ, а во-вторых, не допускали чрезмерного усиления ни Московии, ни Польши, таким образом поддерживая баланс между ними. Как долго Крымскому ханству удавалось поддерживать такой баланс сил? И к чему в итоге привела такая внешняя политика? Об этом мы вам расскажем в следующей передаче.
В 1521 году состоялся масштабный поход на Москву Мухаммеда Герая. Какие причины спровоцировали и кто поддержал хана в этой военной кампании? Как повел себя московский князь и на какие условия был согласен во имя примирения с крымским сюзереном? О походе на Московию скоро стало известно в литовских землях. Примечательно, что к этому походу пожелал присоединиться и казацкий староста Евстафий Дашкевич. Сегодня его считают первым в истории гетьманом. Смотрите в программе «Алтын Дивир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 23 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 4. Кырымны яшаткан халықтар. Кырым умум миллет газеты Эрбір айланын милли тимсалидыр. Кырым миллет ватан девлетімізні бераберлікте курайық. Кырым газетіне абуне олмаға ашықыныз. Ярым йыллық абуне фияты 581 рубле 10 копек. Абуне индексы 61,059. Бір йыллық абуне фияты 1162 рубле 29 копек. Абуне индексы 61,060. Кырымны алмақ, оқумақ, ватанға севги ашламақ. Понеділок, 18 листопада, 2097-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Оксана Дворецька. Вітаю вас. В Україну повертаються захоплені Росією катери «Бердянськ» та «Нікополь» і буксир «Яни-Капу». Факт передачі підтвердили у командуванні військово-морських сил. За словами командувача ВМС Ігоря Воронченка, нині ще триває перехід. Судна перебувають у нейтральних водах і прямують до Одеси. Під час передачі українські військові їх обстежили та описали, однак подробиць про стан поки не розголошують. Тим часом в українському МЗС заявили, у міжнародному арбітражному суді продовжать доводити порушення Росією імунітету щодо 3 українських суден та 24 моряків. Також вимагатимуть компенсації. Нагадаю, українські катери «Бердянськ» та «Нікополь» і буксир «Яни-Капу» Росія захопила біля Керченської протоки торік 25 листопада. Тоді ж в російському полоні опинилися команди цих суден, 24 українських моряки, які повернулися додому лише на початку вересня цього року. Ми їх прийняли. Вони зараз знаходяться в траверзі миша Такіль в нейтральних водах. Ми їх описали, прийняли в тому стані, який вони нам передали. Будемо розбиратися ретельно, що там було і що там є. Після повернення українських кораблів Росія буде змушена закрити і кримінальну справу, яку відкрила проти 24 українських моряків за нібито незаконний перетин кордону. Так вважає Микола Полозов, адвокат, який координував захист українських військових, поки ті були в російському полоні. За словами Полозова, усі дії Росії визначив морський трибунал ООН ще у травні. Саме його рішенням обумовлене і повернення суден та звільнення моряків. Ще один пункт рішення Міжнародного трибуналу фактично зобов'язує Кремль припинити кримінальне переслідування українських військових моряків. Пункт, который обязывает обе стороны воздержаться от любых действий, которые могут осложнить или продлить спор. Поскольку заявление Украины касается иммунитета военных судов и членов экипажей, то уголовные преследования лиц, обладающих иммунитетом, является безусловным осложнением этого спора. В этой части для России в контексте рассмотрения дела Международным трибуналом, естественно, разумным решением является прекращение этого дела.
Слідчі ДБР проситимуть парламент зняти недоторканність з п'ятого президента, а нині нардепа від Європейської солідарності Петра Порошенка. Держбюро розслідувань вже скерувало до Генпрокуратури проект повідомлення про підозру одразу за 2 статтями. Екс-гаранту закидають публічні заклики до повалення конституційного ладу і зловживання владою, яке спричинило тяжкі наслідки. За даними слідства, Петро Порошенко впливав на результати відбору членів Вищої ради правосуддя. Зазначу, що нині прізвище п'ятого президента фігурує щонайменше в 13 кримінальних провадженнях ДБР. У документі йде мова про підозру у п'ятого президента України у чиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 109 та частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Крім цього, слідчі ДБР також направили до прокуратури проект подання до Верховної Ради України про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності п'ятого президента України, який наразі є чинним народним депутатом. Не лише збереження власної національної ідентичності, а й розвиток кримськотатарського народу всупереч репресіям в окупованому Криму. Це ключове питання позачергового засідання виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар. Його напередодні провели у Києві. Зібралися делегати з багатьох країн, зокрема із Литви, Польщі, Туреччини та США. Приїхала і кримська делегація. Докладніше далі мої колеги. На засіданні представники кримських татар з Литви, Польщі, Туреччини, Румунії, США, України та численна кримська делегація, в числі яких члени виконкому і меджлісу, активісти Кримсько-татарського національного руху. Муфті мусульман Криму, прочитавши молитву, побажав учасникам засідання плідної роботи. Ми просимо допомоги Аллаха в звільненні нашої батьківщини в перемозі над ворогами. Місце Ервіна Ібрагімова, члена виконкому, порожнє. 3 роки тому в Криму його викрали. Ервін Ібрагімов, Бехлеєв. Чекаємо на Ервіна Ібрагімова. Де він зараз, ми не знаємо, але ми на нього дуже чекаємо. На порядку денному звіт президента Всесвітнього конгресу кримських татар Рефата Чубарова про виконану роботу виконкомом і меджлісом за цей рік. Він розповідає про проведені зустрічі, міжнародні перемовини, роботу з новим президентом України і акції на підтримку кримських татар, які проходять по всьому світу. Велика частина нашої роботи пов'язана з нашими партнерами. Це парламенти, уряди, політики інших країн. Тобто ми, як кримські татари, включаючи нашу діаспору, намагаємося максимально залучити на допомогу Україні в її протистоянні з Росією додаткові сили тих країн, де представлена кримсько-татарська діаспора. Одне з гострих питань – забезпечення кримських татар, які вимушено залишили півострів, житлом. Ще 3 роки тому це питання обіцяв вирішити турецький лідер Реджеп Таїп Ердоган, побудувавши 1000 квартир. Але це питання далі проєкту ще не просунулося. За словами координатора проєкту Рустема Умерова, зараз вирішується питання купувати або ж будувати. По-перше, проблема з землею. Якщо зможемо отримати землю, будуватимуть квартири. Якщо ні, будемо думати над купівлею готового житла. Навколо цих 2 концепцій тривають перемовини. Сюди вимушені були виїхати багато людей, які пов'язані з політикою, журналісти, багато наших військових. Тих, хто бере участь у національному русі, потребують такої підтримки. Кримсько-татарську молодь турбує не тільки питання житла, а й те, що студенти розкидані по вишах різних країн світу і не мають комунікації. Тому пропонують створити асоціацію кримсько-татарських студентів і випускників. Направление этой ассоциации будет помощь таким. Это абитуриентам, студентам и выпускникам. Абитуриентам будем помогать на момент, хотим помогать на момент подачи документов в университеты, студентам на момент обучения, то есть это различные стажировки, это различные предложения работы. Выпускников уже использовать больше для студентов, опыт выпускников, так как мы должны быть солидарны. Представники турецької діаспори підтримують молодь в їх прагненні і нагадують, лідери кримських татар, які в 1917 році скликали перший Курултай в Бахчисараї, Номан Челебіджихан і Джафер Сейдамет,
теж починали свою діяльність з об'єднання студентської молоді в Туреччині. Член виконкому Джляле Чтен вважає, що така асоціація допоможе зберегти ідентичність кримських татар за кордоном. Якщо ми не будемо мислити, як Ісмаїл Гаспринський, про об'єднання тюркських народів, ті, хто живуть в Україні, стануть українцями. Ті, хто в Польщі – поляками, а ті, хто навчаються в Литві – литовцями. Ця молодь втратить як релігію, так і національну ідентичність. Членів виконкому турбує і те, що Росія намагається внести розкол серед кримських татар Туреччини. Лідер народу Мустафа Джемілєв в недавньому інтерв'ю заявляв, що російські спецслужби отримали 30 мільйонів євро для провокацій проти діаспор кримських татар, щоб ті погодилися на визнання Криму російським. Однак турецька делегація запевняє, росіянам не вдасться їх розколоти. 30 мільйонів доларів. Нехай Росія виділяє хоч 30 мільйонів, хоч 300 мільйонів доларів. Вони не зможуть розколоти єдність кримських татар. Я це впевнено заявляю. Кримські татари дуже сильні в політичних процесах. Окупантам переманити кримських татар на свою сторону не вдалося і в окупованому Криму. Член виконавчого комітету Зевджет Куртумеров каже, прагнення залучити кримських татар на вибори виявилися марними. У більшості кримські татари бойкотували і вересневі вибори до місцевих рад, і в окупаційний кримський парламент. Після оголошення виборів в нас з'явилося занепокоєння. Вже котрий рік в окупації, можливо, народ охолов, втомився від цих політичних процесів. Ми зі свого боку на кожній зустрічі дуа намагались пояснювати суть цих виборів. Хвала Аллаху, результати нас порадували. Наприклад, в Євпаторії явка на виборах склала всього 18%. Для припинення репресій в Криму проти кримських татар члени виконкому пропонують на міжнародних майданчиках більше говорити про утиски корінного народу. Представник кримських татар Литви Адас Якубаускас для звернення уваги до порушень прав людини на півострові пропонує провести міжнародну конференцію в литовському парламенті із залученням іноземних політиків. 2021 год литовским парламентом объявлен годом истории и культуры литовских татар. И я думаю, что было бы целесообразно, поскольку еще совпадает другая дата в этом 2021 году, 580-летие основания Крымского ханства, поставить памятник основателю Крымского ханства Хаджи Гираю в Тракае, в городе, где он родился. Для кримської делегації важливо, щоб міжнародні організації, що непокоїться долею кримських татар, підтримували зв'язок не лише з тими, хто на материковій частині України, а й з тими, хто живе в окупації. Чтобы люди имели возможность не только где-то внутри себя сохранять, да, понимание того, что они есть граждане Украины, что они есть представители того или иного народа или какого-то этноса, имели возможность реализовывать свои культурные права, свои права на выражение политической позиции и так далее, и чтобы максимально людям позволяли не забывать, что они есть свободными, и эту свободу у них никто забрать не может. На завершення засідання вирішили в наступному році, 8 серпня, провести засідання Всесвітнього конгресу в Києві. Минулого разу Всесвітній конгрес кримських татар збирався в 2015 році в Анкарі. Владислав Стужук, Шевкет Наматулаєв, Асан Емінов та Максим Кондратенко. Заман. АТР. – 16 ворожих обстрілів, заборонене мінському озброєння, але, на щастя, без втрат. Минулої доби на Донбасі з мінометів 82-го калібру бойовики гатили поблизу Водяного. Позиції українських військових поблизу Авдіївки та Красногорівки накрили із протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Із гранатометів та стрілецької зброї стріляли по Кримському, Новолуганському та Красногорівці. Ще одна жертва вибухів на Арсеналі біля Балаклії. Напередодні у харківській лікарні помер тяжко поранений військовослужбовець. Таким чином, кількість загиблих вже 3 людей, окрім військового. Це ще 2 саперів, які загинули на місці. В лікарні досі залишаються 3 постраждалих військовослужбовців. Як запевняють у Генштабі, загрози їхньому життю немає. Нагадаю, вибухи на території артилерійської бази біля Балаклії на Харківщині пролунали минулої п'ятниці. Там саме тривали планові роботи з утилізації нерозірваних боєприпасів. Що саме пішло не так, тепер розслідують.
Нові свідчення у справі про імпічмент Дональда Трампа. Ще двоє американських чиновників, які чули телефонну розмову між президентом Трампом та Володимиром Зеленським, доповіли перед Комітетом Палати представників з розвідки. Це колишній співробітник Ради нацбезпеки США Тім Морріс та помічниця віце-президента США Майка Пенса Дженніфер Вільямс. Розшифровки їхніх свідчень вже оприлюднив Конгрес. Дженніфер Вільямс назвала недоречним звернення Дональда Трампа до Володимира Зеленського із закликом оголосити початок розслідування проти газовидобувної компанії «Бурісма». З нею, нагадаю, пов'язують сина Джо Байдена. За словами помічниці Пенса, ця розмова була схожа не на зовнішню політику, а на вирішення Трампом особистих інтересів. Тим часом Тім Моррісон підтвердив зв'язок між частковим призупиненням військової допомоги Україні та проханням Трампа почати розслідування, в якому б фігурував син Джо Байдена. Щоправда, у самій телефонній розмові не помітив нічого незаконного. На ці нові свідчення відреагував і Дональд Трамп. Написав у Твіттері, що його український колега нічого не знав про затримання військової допомоги. Республіканці та інші повинні пам'ятати, що український президент і міністр закордонних справ обидва сказали, що на них не чинили ніякого тиску. Крім того, вони навіть не знали, що гроші не були виплачені, і отримали гроші без будь-яких умов. Це всі новини цього випуску. Більше розкажу вже о 16-й за Києвом. Найцікавіші фрагменти нашого ефіру дивіться на YouTube-каналі АТР. Дякую вам за увагу і до зустрічі. В 1521 году состоялся масштабный поход на Москву Мухаммеда Герая. Какие причины спровоцировали и кто поддержал хана в этой военной кампании? Как повел себя московский князь и на какие условия был согласен во имя примирения с крымским сюзереном? О походе на Московию скоро стало известно в литовских землях. Примечательно, что к этому походу пожелал присоединиться и казацкий староста Евстафий Дашкевич. Сегодня его считают первым в истории гетьманом. Смотрите в программе «Алтын-Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 23 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 4. Айталар ки әрбір құш ювасында көргенні күтер. Керчіктен де айны ойледір. Әрбір шей айледен башлана. Эльмира ханым, 17 yaşında қайға шықтыңыз. Насыл исеттіңіз өзіңізді? Ертедегіл ма? Ya da tamam vaqtı mı? Ana baba tanıştırma tarafında da bir yaxşı tarafları var. Çünkü bizim milletimizde de, urf adetimizde de, dinimizde de ana baba razılığı olmak gerek. Ana baba razılığı olmasa o oranda yaxşı kurulmayır. Aslında limonlarını nasıl oturtmak gerek? O fideola ya da onu dani saçmak gerek ya da terek. Bu tereklerini fidesini yapmak gerek, tamırlatmak gerek. Niçin bu tatlı? Çünkü bunun limon meyvasında şekeri ziyade, ekşisine koruyor. Sağ olunuz, bayağı şeylerini de öğrendim. Nasıl limonu seçmek gerek bileyim. Hibrit limon olmağını da öğrendim. Analarımız uzun bağlarından tek ana tilde laf etmek gerek. O bala doğandan, kundaktan o tilini eşitip otursa, unutsa bile o tilini ösken son, bir de kitabını açkanda o aklına düşürecek. Çünkü o onun kanına sınmış olacak. Niçin Kazak değilsin? O Tatarca laf etmeyi bilmeydi. Ana bu balanın düşüncesinde Kırım Tatarca laf etmeyi bilmegen adam Kırım Tatar değil. Умани Сирияда дерлер, неге молить атыңдар, бұның бір тарafı çöl, bunun bir tarafı бақча бақ. Maşallah, papağanlar seninle beraberlikte anda şiir ayttılar. Enfes, Kırım Tatar kavesi.
Кырымны яшаткан халықтар. Кырым умум миллет газеты әрбір айланын милли тимсалидер. Кырым миллет ватан девлетімізні бераберлікте курайық. Кырым газетіне абуне олмаға ашықыныз. Ярым йыллық абуне фияты 581 рубле 10 копек. Абуне индексы 61,059. Бір йыллық абуне фияты 1162 рубле 29 копек. Абуне индексы 61,060. Кырымны алмақ, оқумақ, ватанға sevgi ашламақ. Мені кім қорчалар екен бұл дүнияда? Мені кім парчалар екен бұл дүнияда? Мені кім қырпалар екен бұл дүнияда? Қырымым, егер сен олмасаң дүнияда. Сені кім сызлатыр екен бұл дүнияда? Сені кім ерлатыр екен бұл дүнияда? Сені кім ағлатыр екен бұл дүнияда? Қырымым, егер мен олмасам дүнияда. Сен мені қорчала, мұқаддес Қырымым. Қалбімні парчала, мұқаддес Қырымым. Сесімні парчала, мұқаддес Қырымым. Саңа құл олырым, сақ қалсам дүнияда. Юртыңа құл олмақ бақыттыр бұл дүнияда. Ватанлы бақытсызлар жоқтыр бұл дүнияда. Қырым, сен менің үшін тақтсың бұл дүнияда. Сенің үшін өлер, сақ қалсам дүнияда. Розпочинаємо інформаційний день на АТР. Естафету від моїх колег приймаю я, Катерина Вишневська. Найближчі 3 години говоритимемо про все, що стосується окупованого Криму, Донбасу та материкової України. Тож робіть АТР гучніше, ми починаємо. Державне бюро розслідувань підготувало підозру 5-му президентові. Чи посадять Петра Порошенка? Росія повернула Україні захоплені судна. Невдовзі почнеться буксирування до Одеси. Нормандська зустріч буде 9 грудня. Дату, зрештою, підтвердив і Кремль. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Дякую, що обираєте АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найгарячіших тем. І я вітаю нашого гостя. На цю годину Леонід Ємець, народний депутат попередніх скликань. Добрий день. Доброго дня. Розпочнемо наше спілкування ось з такої новини. Державне бюро розслідувань скерувало до Генеральної прокуратури проєкт підозри Порошенкові. А ще й просять зняти недоторканність з нього. Про все це йдеться у повідомленні ДБР, фрагмент якого зараз почуємо. Слідчі Центрального апарату Державного бюро розслідувань скерували до Генеральної прокуратури України проєкт повідомлення про підозру 5-му президенту України. Проєкт підозри підготовлено та направлено до прокуратури в рамках досудового розслідування кримінального провадження щодо можливого неправомірного впливу на проведення конкурсу з добору кандидатів для призначення членів Вищої ради правосуддя у березні-травні 2019 року. От бачимо проект підозри. Тобто про що це може власне говорити? І який тут варіант розвитку подій у цій підозрі, власне, бо ДБР, наскільки я знаю, не лише по цій справі є питання до 5-го президента. Ну, що я можу сказати? Так довго розповідати, що Петро Порошенко наживався на всьому. На війні, на ще там, на всьому буквально. І потім після цього внести підозру про зловживання владою, де відсутні будь-які корупційні елементи в складі цього
злочину, який йому інкримінується. Ну, як на мене, це виглядає як якась антикорупційна амністія. Бо, ну, знаєте, так, дуже грубо і цинічно, але мало який президент не зловживав своїм службовим становищем. І навіть президент Зеленський почав з того, що розпустив Верховну Раду в не зовсім передбачений Конституцією спосіб. Тому, в принципі, якщо хотіли привнести в наше життя можливість інформаційного якогось хайпу, і для того, щоб експерти, ведучі могли поговорити на це на телеефірах, то ну, ця мета досягнута. Питання, що саме намагаються приховати, відвернути увагу від якої теми. Ну, очевидно, у нас таких тем серед них основна – це нормандський формат, а головне – результат, який ми Про нього трошки отримаємо. згодом поговоримо. От щодо ДБР і цієї підозри, адже невдовзі має спливати термін повноважень директора ДБР, то які перспективи у цій справі будуть? Ой, слухайте, термін перебування директора ДБР не пов'язаний з перспективами, ну, теоретично не пов'язаний. Теоретично, але? Ну, на даний момент мова йде про те, що є подання до Генеральної прокуратури. Генеральна прокуратура в особі Генерального прокурора за його підписом робить відповідне подання до Верховної Ради, де Верховна Рада вже має прийняти рішення про те, знімати недоторканність чи не знімати. Так, трошки згодом продовжимо наше спілкування, бо зараз з нами на прямому зв'язку і речниця ДБР Анжеліка Іванова. Пані Анжеліко, вітаю, як мене чути? Доброго дня, чую вас. Щодо сьогоднішньої такої гарячої новини, що підготовлено підозру Порошенкові, народному депутату України, екс-президентові. Розкажіть, будь ласка, коли безпосередньо буде вручено цю підозру? Власне, слідчі центрального апарату Державного бюро розслідувань скерували лише проект повідомлення про підозри п'ятому президенту України. Скерований документ був до Генеральної прокуратури України, так як цього вимагає Кримінальний процесуальний кодекс України. Мушу зазначити, що цей документ підготовлено і направлено в рамках досудового розслідування кримінального провадження щодо можливого неправомірного впливу на проведення конкурсу з добору кандидатів для призначення членів Вищої ради правосуддя у березні-травні цього року. Таким чином, наразі, крім цього документу, власне, проект повідомлення про підозри був також скерований до прокуратури проект подання до Верховної Ради про надання згоди на притягнення особи до кримінальної відповідальності, оскільки п'ятий президент України є наразі чинним народним депутатом. А от що потім буде після того, як буде вручено підозру, як проголосує Верховна Рада, що буде потім? Який буде суд, чи хто буде там представляти обвинувачення, власне? Розкажіть, будь ласка, от цю процедуру. Власне, процедура наступна. Зараз, після того, як скерований проект про підозру, це ще не міняє процесуальний статус п'ятого президента зі свідка на підозрюваного. Документ набуде чинності, власне, і буде називатися вже не проектом, а повідомленням про підозру, коли, по-перше, його підпише Генеральний прокурор, а по-друге, коли Рада надасть дозвіл, власне, на притягнення. Пані Анжеліко, а коли це має статися? Чи є якийсь визначений законом термін щодо цього підпису і коли має бути вручено підозру? Нам наразі невідомо. Це залежить від, власне, процесуальних керівників, тобто від Генеральної прокуратури, наскільки вони погодять або не погодять пропозицію, власне, про той проект підозри, який був підготовлений слідчими ДБР. І вже після цього саме Генеральна прокуратура мусить скерувати підготовлений нами проект подання про дозвіл на Верховну Раду на притягнення до відповідальності. Цей документ має пройти ще через парламентський комітет профільний і бути проголосованим і підтримати вже в Верховній Раді. І лише а на прикладі, можливо, пані Анжеліко, на прикладі, можливо, інших справ, про який тут термін може йтися? Тиждень, 2, місяць? Ми, на жаль, не беремося прогнозувати. Це залежить від наших колег з Генеральної прокуратури. Дякую. Анжеліка Іванова, речниця ДБР, була з нами наживо, коментувала проект підозри до Порошенка. От, пане Леоніде, що ви про це, власне, скажете? Дійсно, коли це може бути ця підозра вже підготована і коли це може бути внесено до Верховної Ради? Питання це про зняття недоторканності, подання Генерального. Ну, я, власне, кожне подання, що ДБР, що, власне, вже потім прокуратура до Верховної Ради супроводжував би, як мінімум, зверненням до парламенту, нарешті виконати ту обіцянку, про яку так довго говорили, і скасувати депутатську недоторканність, в принципі, як вид.
Тому що ну, дуже дивною виглядає ситуація, де 300 голосів за те, щоб прибрати норму про депутатську недоторканність з Конституції в парламенті знайшли, і це було вже декілька місяців тому. А 226 голосів, що набагато менше, ніж 300, за те, щоб прибрати цю норму з Кримінального процесуального кодексу, до сих пір знайти не можуть. А от 226 за зняття недоторканності, притягнення до відповідальності, згоду на арешт. Чи набереться у цій справі на вашу? Верховна Рада не досліджує обставини справи. Більш того, навіть прокурор, який генеральний приходить з цим поданням, не має можливості і даних достойно захистити позицію прокуратури, тому що слідчий готує подання, готує інформацію, а генеральний прокурор не має доступу до справи. Тому він там, ну, якщо хочете, просто передаточне звено, бере це подання, приносить його в Верховну Раду, бо так написано в законі. І далі депутати Верховної Ради, у яких теж купа питань, але немає на них відповідей, починають задавати генеральному прокурору, який не має відповіді на ці питання. Тобто це, по великому рахунку, просто фікція, завдання якої було унеможливити в кричущих випадках абсолютної несправедливості, коли там є політична ангажованість, щоб парламент сказав, ні, секундочку. В всіх інших випадках парламент має просто пропускати це питання, бо вони не те, що не мають права визначати винну особу чи ні, а навіть не мають такої можливості. Це може зробити лише суд. А ця норма – це рудимент і запобіжник від часів тоталітарного режиму збережений. Це політичне рішення суду парламент приймає по таких поданнях генерального. Він не може прийняти інше рішення, оскільки він не має ні необхідної фактичної бази, ні навіть повноважень для того, щоб приймати рішення по суті. Тому парламент приймає політичне рішення, і, як правило, це політичне рішення супроводжується деякою аргументацією. Або свій не свій, або в кращому випадку супроводжується бред чи не бред те, що принесла прокуратура. Бо іноді прокуратура може принести таке, що взагалі на наше законодавство взагалі ніяк не налазить. І тоді депутати кажуть, секундочку, це ж абсолютно бред і маразм, ідіть і переробляйте. Але це в кращому випадку. От щодо цієї підозри, так, процитую, можливий неправомірний вплив на проведення конкурсу з добору кандидатів для призначення членів Вищої ради правосуддя у березні-травні 2019 року. Що можете, власне, про цей процес сказати до Бога? Дивіться, виглядає, ми ж з вами, в принципі, люди з вищою освітою. Я ще й доктор юридичних наук, але не треба бути доктором юридичних наук, щоб зрозуміти, що є підстави вважати. Про що мова йде? Є підстави вважати, чи достатньо цих підстав, чи недостатньо, чи є докази, чи докази ці належним чином зібрані, чи є вони достатні для того, щоб прийняти рішення, про винна та особа чи ні. Хто це може зробити? Ви і я не можемо, особливо з... ви прочитали там 2 строчки. Депутати отримують не набагато більше, бо основні матеріали справи, по-перше, їм ніхто не дасть, а по-друге, вони ще не готові. Це тільки починається слідство. Це ж приходить комітет, там приходить генеральний прокурор, я вам ще раз кажу, насправді немає ні що пояснити, ні як зрозуміти. Справа може бути проста, його зловили з ножем над тілом. Тоді плюс-мінус там є підстави вважати, що злочин скоєний. А є справи економічного характеру. Для того, щоб розібратися, недостатньо бути просто кваліфікованими спеціалістами. Треба мати докази. Для того, щоб докази дослідити, вони мають пройти експертизи. Лише після цього можна казати, є обставини справи про злочин чи ні. Чи є підстави розслідувати? Можливо, є. Підстави, в принципі, достатньо заяви, щоб почати розслідувати. Тобто, на вашу думку, зарано ця підозра була, проект цієї підозри Я кажу, що сама процедура зняття недоторканності, вона ні про що. Вона не містить ніякого рішення в частині того, особа винувата чи не винувата, чи є підстави, чи немає підстав. Насправді, це просто процедура, яку треба пройти, бо вона записана в нашому законодавстві. Депутати і президент діючий обіцяли, що цю ідею депутатську недоторканність, рудимент цей, просто приберуть. А, на жаль, до сих пір цього не зробили. Тому я б кожне таке подання, і взагалі кожен би день ДБР і прокуратура має починати з того, щоб, я не знаю, відрядити свого зама, спеціального зама по мітингам зробити, дати йому в руки плакат, ви обіцяли скасувати депутатську недоторканність і поставити цього працівника прокуратури перед входом до Верховної Ради. Бо зараз це все перетворюється на якийсь медійний піар.
хтось буде зараз розказувати, що нарешті ми притягуємо до відповідальності. Ще ніхто нікого не притягує. насправді, Інші так, будуть розповідати, це політичне переслідування. Хоча, знову ж таки, про це рано говорити. А куча людей відпіариться, а толку ніякого. До речі, щодо на підозри взагалі сьогодні багатий такий день був. Екс-нардепу Олегу Ляшку вручили підозру через бійку з нардепом чинним Андрієм Герусом. От давайте дивитися, як це було. Ця справа, зрозуміло, нічим не закінчиться, розвалиться, але вони не думають про те, що буде завтра. Сьогодні вони виконують політичне замовлення обмежити мою діяльність. Оце й все, для чого вони це роблять. От така реакція Олега Ляшка. Ну, взагалі, тут дійсно, чи є тут предмет такий, як бійка, і тут, власне, мова йде про бійку, а не лобіювання чиїхось інтересів. Та і бійки, як такої, там особливо не було, чесно кажучи, так. Сорочко, тим не менш, порвав чинному голові комітету. Знаєте, все рівно, там легкі тілесні, це з усієї категорії такого роду справ це найлегше, що може бути. Яка передбачена відповідальність за це? За легкі тілесні там в основному штраф. Тобто, це не буде кримінальна відповідальність, яка передбачає там утримування в місцях позбавлення волі. Власне, бачимо зараз у полі вікні цей поєдинок, можна так сказати. Бійка, поєдинок. Я б такими словами не розкидався. Це, мабуть, наносить він легкі тілесні ушкодження в даний момент. Тим не менш, нардеп колишній з нардепом чинним. Як тут може теж розвиватися події, як це буде все відбуватися, це буде суд якийсь? Звичайно, буде. Навіть в адміністративних справах у нас лише суд може приймати рішення, винна особа чи ні. І ніхто інший, ні генеральний прокурор, ні навіть натовп людей за законом такого права немає. Хоча дуже часто, на жаль, буває так, що очевидна винуватість, вона ніяк законодавчо потім або процесуально не врегульовується. І це постійно ставить питання про те, де справедливість і як її шукати. Бо якщо держава, влада в особі суду, в особі прокуратури і слідчих органів не здатна забезпечити справедливість, а справедливість означає просту річ. Винен – відповідаєш. Не винен – не боїшся того, що тебе хтось може притягнути за те, що ти не робив. І от поки цього не буде, у нас суспільство буде шукати дуже багато інших способів, іноді помилятися в своїх судженнях, на жаль, але буде шукати, як компенсувати нездатність держави забезпечити їхні права. От щодо взагалі цієї події, так, то складається враження. Трошки пізніше повернемося до розмови, бо з нами зараз є на прямому зв'язку Дмитро Лінько, народний депутат попередніх скликань, також представник політсили Ляшка. Зараз мені повідомляють, що трошки є проблеми із зв'язком, бо будемо його поновлювати. Отже, до того, на чому ми зупинилися. Є такі, очевидно, деструктивні якісь течії в монобільшості, як бачимо, намагаються скористатися політики ними і повернути себе принаймні у інформаційне поле. Що про це думаєте? По-перше, Олег Ляшко завжди стояв на тих позиціях, які він озвучив. І завжди він був епатажним, тому по великому рахунку нічого нового він не зробив. Тобто це було очікувано, мабуть, від Олега, такого варто чекати. І, скажімо, на жаль, нинішня влада дає купу підстав, для що їх критикувати. І зараз ми з вами поговоримо про Порошенка, про Ляшка, про переслідування, але, можливо, не встигнемо поговорити про те, що уряд скасував заборону на підняття ціни на гарячу воду. Тобто до цього у нас був ліміт ціни. І уряд, і кожна структура, яка була пов'язана в процесі формування ціни, не могла переходити. Повернувся Дмитро Лінько на зв'язок. Пане Дмитре, вітаю. Як мене чути? Доброго дня. Щодо сьогоднішньої події, отриманням Олегом Ляшком підозру через цю бійку з Андрієм Герусом, чинним нардепом, от на вашу думку, що це було і на що це, власне, робиться? Це замовлення, політичне переслідування від самого Зеленського і генерального прокурора Шапки, який дав команду Бориспільській прокуратурі сфальсифікувати справу.
Ми були сьогодні в прокуратурі, де отримував підозру Ляшко. По суті справи там абсолютно не існуючі факти там побиття. Тобто всі бачили це відео, вся країна бачила, що ніхто там не бив, що штовхався. Причому перший Герус, і після цього потерпілий Герус дав покази, що його там побили, ледве не вбили. І стаття – це перешкоджання діяльності державному діячу. Так от цей державний діяч Герус своєю діяльністю привів в український енергоринок російський бізнес. Він пролобівав поправку, фактично, яка сьогодні поставила на енергозалежність Україну, чим вчинив державну зраду. Пане Дмитре, щодо цієї поправки, ваша політсила, чи ви, чи Олег Ляшко буде звертатися якось і у законному порядку намагатися правди добитися, от на вашу думку? Безумовно. Сьогодні ми передали офіційно 2 звернення прокурору і в Генеральну прокуратуру, і в усі інші правоохоронні органи. Звернення про вчинення злочину державної зради Герусом, а також іншими державними особами, які приймали в цьому участь, які дозволили в український енергоринок війти російському бізнесу. І тепер фактично Україна енергозалежна і ще й по енергетиці від Росії. Це є злочин. Оце справді злочин, яким потрібно розслідувати. А те, що Ляшку підозру вручили, то вся країна бачить, що це чистий води політичне переслідування. Більше того, прокуратура вимагає, завтра буде, скоріш за все, суд в Борисполі, де будуть вимагати затримання і тримання під вартою Олега Ляшка без альтернативи. Тобто це настільки страшний злочин, що за це має Ляшка посадити. Безумовно, всім очевидно, що це політичне переслідування з метою закрити нам рот через нашу позицію, щоб ми не протистояли владі, тому що сьогодні фактично реальною опозицією і першою, хто заявив про свою позиційність, є Радикальна партія. Зрозуміло. Дякую. Дмитро Лінько, народний депутат 8-го скликання, був на прямому зв'язку з нами наживо. Пане Леоніде, от що ви думаєте, посадять чи не посадять Ляшка? Ну, за цією статтею, точніше, за легкі тілесні, точно не посадять. Щодо перешкоджання діяльності державного діяча, дивіться, знову ж таки, для того, щоб довести факт перешкоджання діяльності і легких тілесних, треба встановити, що ці тілесні ушкодження призвели до його розладу здоров'я на період від 6 днів до 20 днів. І для цього мають бути судово-медичні висновки. Я не бачу, звичайно, всіх обставин, але мені здається, що навряд чи в цій потасовці були завдані Герусу такі ушкодження, що призвели до його втрати працездатності на період більше, ніж на тиждень. Ну, тут є деякі об'єктивні речі. З людиною має щось трапити, щоб вона втратила працездатність. Якщо ж мова йде про те, що ніякої такого роду шкоди завдано не було, але стаття інкримінована, очевидно, тоді мова йде про те, що хтось намагається зловживати вже з своєї сторони своїм службовим становищем, інкримінувати Олегу Ляшку того, чого він не робив. А це теж є злочин. Тому тут завжди потрібно розуміти, що в будь-якому переслідуванні, якщо воно не ґрунтується на законі, завжди є зворотня сторона, що за це тебе теж потім можуть притягнути до відповідальності. Ну, будемо слідкувати, побачимо, як розвиватимуться події надалі. А у нас на черзі дуже важлива тема, бо Росія повернула Україні захоплені кораблі. У Міністерстві закордонних справ Російської Федерації зазначають, що передають на відповідальне зберігання. ВМС України повернення суден підтвердила. Зазначені кораблі є речовими доказами в кримінальному процесі, що триває в Росії, про незаконний перетин нашого кордону. Їх передача на відповідальне зберігання українській стороні стала можливою у зв'язку з тим, що російські компетентні органи завершили необхідні слідчі дії щодо кораблів, і їх знаходження на території Російської Федерації для продовження кримінального процесу не потрібно. 18 листопада в акваторії Чорного моря розпочато процес щодо повернення українських катерів Нікополь, Бердянськ та буксиру Яникапо. Наразі українські буксири Титан, Гайдамаки та пошуково-рятувальне судно Сапфір разом з катерами та буксиром розпочали рух в напрямку материкової України.
От бачимо таке дійсно дивне формулювання Російської Федерації, повернення на відповідальне зберігання, адже всі бачили, що було рішення трибуналу з морського права, яке передбачало не лише звільнити моряків, а передати захоплені судна. І тут такий коментар, який це повернення супроводжує. Давайте знову ж таки зрозуміємо, що в випадку, якщо ми погодилися з їх формулюванням і прийняли їх на відповідальне зберігання як речовий доказ злочину, скоєного в Росії, тим самим ми визнали всі ті аргументи, якими користується російська сторона. Що це був злочин, що він був на території Росії, що там незаконно знаходились наші солдати, що вони використали ці кораблі як інструмент злочину, і вони зараз проходять в їхніх судових справах як речовий доказ. І ми його, як країна, погодилися зберігати. Тобто ми не отримали його назад як нашу власність, якою ми маємо право вільно розпоряджатися. Ми його отримали з умовами. А хіба МЗС керувалося на рішенням трибуналу з морського права? А тут залежить це від того, як була оформлена процедура. Бо якщо був оформлений акт прийому передачі їх, а речові докази не можуть передаватися просто на зберігай, будь ласка, як мінімум там визначаються відповідальні особи, які прийняли, дослідили їх стан, встановили цей стан і, власне, погодились з тим, що вони прийняли в такому вигляді. Це до чого? До того, що там стоять підписи людей, які прийняли це майно. І якщо там стоять підписи з прийняття його саме як речових доказів, ми як держава не могли собі цього дозволити. Нам набагато правильніше було б відмовитись від цих кораблів, але залишатись на позиції того, що ми не погоджуємося з тим, що там скоєний злочин. Трошечки вас переб'ю. Микола Полозов, адвокат, з нами наживо. Микола, вітаю. От обговорюємо зараз це повернення кораблів і заяви МЗС Російської Федерації, що, мовляв, на відповідальне зберігання вона ці кораблі передала Україні. От розкажіть, будь ласка, звідки це взагалі взялося, як це можна трактувати? І дійсно українська сторона спиралася все ж таки на рішення трибуналу з морського права, чи як ми прийняли ці кораблі? Что касается кораблей, то я напомню, еще в июне МИД России направил ноту, в которой предложил схему, по которой корабли передаются на ответственное хранение в статусе вещдоков до вынесения приговора по существу, поскольку по российскому законодательству суд определяет дальнейшую судьбу вещественных доказательств. Дальнейшие переговоры между офисом президента Зеленского и администрацией президента Путина проходили в закрытом режиме. Мы не знаем подробностей, мы не знаем условий, на которых передаются эти корабли. Я пока не видел ни одного процессуального документа, который свидетельствовал бы о том, что корабли исключены из состава вещественных доказательств. Мне известно, что следователи Следственного управления ФСБ незадолго до передачи кораблей приезжали в Керчь и занимались каким-то оформлением процессуальным, возможно, этого, но пока это все только умозрительное заключение, пока никаких документов я на этот счет не видел. А на вашу думку, взагалі, звідки ці заяви, навіщо вони зараз можуть робитися? Здесь прежде всего политическая компонента, потому что 21 числа арбитраж Международного трибунала должен продолжить рассмотрение этого дела. 9 декабря должна состояться встреча в нормандском формате, поэтому, естественно, передача кораблей приурочена именно к этим событиям. Российские власти прежде всего пытаются из этого извлечь политическую выгоду. Дякую. Микола Полозов, адвокат, був з нами наживо. От зачепили так тему слухань 21 листопада. Давайте зараз послухаємо, що про це сказала заступниця міністра закордонних справ Олена Зеркаль. Поки Нікополь, Бердянськ і Янакапу прямують додому в Одесу, команда Міністерства закордонних справ прямує в Гаагу, де вже в четвер відбудуться перші слухання арбітражного трибуналу у справі щодо порушення імунітету 3 українських військово-морських суден та 24 членів їхніх екіпажів. Україна проти Російської Федерації за Конвенцією ООН з морського права. По-перше, чи ви пов'язуєте це повернення, адже моряків ще у вересні звільнили, от кораблі, так бачимо, притримала Російська Федерація ось цими слуханнями у Гаазі? Ні, знову ж таки, абсолютно інша ситуація. Якщо мова йде про повернення наших людей, то тут ми можемо використовувати будь-які засоби, вплоть до обману російської сторони, бо
Вони агресори, які просто захопили заручників, і наше завдання – звільнити людей. Якщо мова йде про кораблі, ну це інша ситуація. Кораблі – це не люди. Вони можуть залишитися там і надати нам додаткові аргументи саме в дипломатичній боротьбі. І тут, ну, на жаль, от зі слів адвоката нічого зрозуміліше не стало. Тобто ми до сих пір не розуміємо, як українська сторона оформила повернення цих кораблів. Чи це просто повернення з незаконного володіння, чи це ми погодилися з тим, що вони є доказами. А з приводу того, чи пов'язано це з майбутньою зустрічю в нормандському форматі, очевидно, так. Тобто, ну, ми бачимо, що нарешті і Україна, і Росія, і Франція і Німеччина узгодили дату. От, до речі, сьогодні у Кремлі підтвердили дату. 9 грудня у Парижі відбудеться ця зустріч. А за словами Пєскова, у рамках підготовки до саміту у Путіна заплановано декілька телефонну розмову, принаймні заплановано. Давайте послухаємо, що сказав Дмитрій Пєсков. Телефонна розмова буде багато в чому пов'язана з підготовкою до нормандського формату, який зараз запланований на 9 грудня. Це дійсно так. Підготовка ведеться і вже вступила в завершальну стадію. Так, ну дійсно неохоче Росія коментувала нормандську зустріч. От сьогодні підтвердження вже є, зустріч відбудеться. Які ваші очікування? Ну, по-перше, я точно знаю, що такого роду зустрічі не проводяться для того, щоб там на місці про щось домовлятися. Тобто сторони не сідають, не починають чухати потилицю і думати, як розібратися з проблемою. Там імплементація вже готових рішень відбувається. Ну, я б сказав, легалізація і формальне представлення. Тобто рішення вже готове. Яке воно, ми не знаємо. Ми можемо боятися, розраховувати, сподіватися, залежить від кожного з нас, але ми його, на жаль, зараз не знаємо, не дізнаємося, допоки моменту ця нормандська зустріч не відбудеться. Тому суспільство нашорошено, причому нашорошено дуже сильно. Люди, кожен в силу свого розуміння ситуації готується до того, як її сприйняти або реагувати. Тому я би тут радив владі не затягувати, якщо, звичайно, ну, вони вважають, що рішення, яке буде підготовлено, буде правильним рішенням з його оприлюдненням, і готуватися до того, що суспільство захоче отримати відповіді на багато питань. На які, наприклад? Залежить від того, що це буде за рішення, яке вже сформовано. І це буде реінтеграція. Знаєте, я вже наводив нещодавно цю аналогію, ми просто з малим сином моїм 5-річним, там, я про троянського коня розповідав, і тут до мене дійшло, що ця ситуація просто зеркально відображає те, що у нас відбувається. 10 років троянці тримали облогу. Вони вистояли проти всіх грецьких навал, спроб підкупу, там, хитрощей тощо. Вистояли. І вони програли навіть не від зради, а від власної тупості. Тому що ну, троянський кінь – це не була зрада. Це була тупість троянців, які завели самі до себе, додому, поставили диверсійну групу, лягли спати п'яні, а вночі ця диверсійна група відкрила ворота і знищила Трою. Ну, якщо ми зараз до себе повернемо окуповані території, як троянського коня, не розуміючи ту небезпеку, яка там всередині причаїлася, на російських умовах, на російських правилах, з їхньою військовою якоюсь там армією всередині, яка буде, з їхніми ватажками, то ми знищимо нашу країну. Ну, до речі, особливий статус. Так, закон про особливий статус. Спікер казав до Нового року, але ну, до зустрічі у нормандському форматі цей закон, власне, не можна розробити. То що буде? Буде пролонгація діючого чинного? Його термін спливає, нагадаю, 31 грудня. Чи буде якийсь новий закон про особливий статус? А чого ви мене питаєте? Це треба питати владу, президента або, хоча не факт, що фракція, навіть і керівники взагалі знають щось про планові стратегії влади, але ну, це тільки від них треба питати. Ми можемо, на жаль, реагувати або попереджати. І ті мітинги, які відбулися на території України, це було попередження, що, ну, секундочку, ви, звичайно, делеговані на демократичних виборах наші представники, але пам'ятайте, що ну, не перегибайте палку. Так, от давайте зараз ще послухаємо Вадима Пристайка. Він сказав, що МЗС є альтернатива Мінським угодам, і трошки часу залишається, поговоримо ще про це.
Я вже багато разів говорив, що це може бути операція з підтримання миру. Мінським процесом вона взагалі не передбачена. І навіть коли її лідери обговорюють, виникає справедливе питання. Так ми виходимо з Мінських угод. Тобто я не сказав нічого антимінського. Навпаки, лідери давно вже обговорюють можливість змін, які передбачають можливість місії з підтримання миру. Ось така заява. Чи може вона говорити про те, що є план Б? То поки що ця заява не говорить взагалі ні про що. Вона сама собі суперечить, по суті. Знаєте, якщо Росії не вигідні Мінські угоди, ну, точніше домовленості, бо вони не угоди, то чому ми самі відмовляємося від їх використання? Нагадаю, Мінські домовленості виникли тоді, коли стояла потреба зупинити смерті по 20-30 наших солдат за добу і продемонструвати всьому світу, що Росія насправді не збирається зупиняти агресію. Мінські домовленості є підґрунтям санкцій. Перебрати Мінські домовленості не факт, що санкції залишаться. І от відповіді на ці питання має давати нам Міністерство закордонних справ. А поки що ми говоримо, що у нас є ідея про те, щоб все було краще, ніж є сьогодні. Ну, прекрасний план, мені дуже подобається, хотілося б знати подробиці. Ну, буквально 30 секунд залишається. Ваша думка, за чиїм планом ми зараз ідемо? На жаль, я здебільшого думаю, що зараз реалізовується план Росії і Путіна. Тобто, ще раз нагадаю, санкції – це єдиний спосіб, який сьогодні дієвий, є зупиняти російську агресію. Бо давати нам свої війська, щоб разом з нами боронити наші кордони, нам міжнародні партнери не планують. Тому на сьогодні Путін загнаний в достатньо складну ситуацію. 150 мільярдів доларів збитків за цей період. Мільярдів, 150 мільярдів. Це шалені кошти навіть для такої потужної країни, як Росія. Їх санкції під'їдають з кожним днем, з кожним тижнем. Вони відчувають себе загнаними в пастку і шукають вихід, як для них з користю вийти з ситуації. Ми ж розуміємо, що Путін цікавить лише власна користь. Навіть не користь російської держави, а власна. І тут треба розуміти, що він використовує кожну нагоду собі на користь. Тому не можна сприймати жодну його дію як якусь гуманістичну або направлену на компроміс. Він в кожній події намагається отримати особисту власну користь. І все. Тому тут ми можемо лише боротися з ним, але не погоджуватись. З кораблями, очевидно, наші кораблі, які постійно роз'їдають їх через морський трибунал, як підґрунтя для, знову ж таки, збереження цих санкцій або запровадження нових. Вони їх нам віддають як на зберігання, як речовий доказ, так вони в плюсах повністю в цій ситуації. Якщо ми на це погодились, то ми скоїли величезну дурницю, як держава. Будемо недалі з цим розбиратися. Дякую. Леонід Ємець, народний депутат попередніх скликань, був гостем нашої студії. Далі ефір АТР продовжить випуск «Заман кримсько-татарської». Про найсвіжіші новини вам розповість Ільмаз Асан. Нагадаю, що найцікавіші фрагменти з нашого ефіру можете переглядати на ютуб-каналі АТР. Я, Катерина Вишневська, повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. Enfes, Qırım tatar qavesi.
Кырымны яшаткан халықтар. Кырым умум миллет газеты әрбір айланын милли тимсалидыр. Кырым миллет ватан девлетімізні бераберлікте курайық. Кырым газетіне абуне олмаға ашықыныз. Ярым йыллық абуне фияты 581 рубле 10 копек. Абуне индексы 61,059. Бір йыллық абуне фияты 1162 рубле 29 копек. Абуне индексы 61,060. Кырымны алмақ, оқумақ, ватанға севги ашламақ. Ал боруны, юр кетейік яйлаларға. Чал бір ава, чал бір пешрав, бір қайтарма. Чал бір нағме, барсын етсін йылдызларға. Чал, ақса да берсін дауыш далғаларға. Мен бар сесім іле ерлайымче ай ольмен мен. Эм Порт-Артур, эм Шомполны, Уралдағыны. Сесім кетсін, әм долансын Қырымны. Барсын етсін бұжақларға, таманға. Ерларым мен бар сесімнен елге қаршы. Батақларны қайнатып, сел ақтырып. Барыме қастетмеңіз әл ұзатып. Бар келір, ұқым сүрер, ақылы олып. Ачар вишнем көпіріп, ачар бадем, филис атар қадимдағда ағачлар, шымал беттен келген суық боранлар yok olacak. Қачар бақыр борудан. Assalamu alaikum, efirde zaman. Bugün noyabrın 28-i studiyada sizler için men Elmaz Asan çalışam. İşgal etilgen Kırımdaki repressiyalarga bakmadan Kırım tatarlar öz milli kimligini saklamak beraber halkımızın inkişafı üzerinde çalışmak gerek. Bu Dünya Kırım Tatar Kongresi'nin icra şurası toplaşuvunda köterilgen en mühim meselelerinden biri oldu. Tedbir Kiyev'de geçti. Korujiv'de Kırım Tatar yaşlarının birleştirilüvi, Ukrayna'nın kıta kısmına mecbur koçken Kırım Tatarlarının meskeninin teminlev gibi meseleler müzakere etildi. Sonunda Kongresinin nevbeteki toplaşuvunun kunu ve yerini de belgelediler. Tafsilatlıca levhamızda hikaye etili. Топлашувға Литвания, Полония, Түркия, Романия ve Америка Бірлескен Devletleri, Украина temsilcileri işgal etilgen Kırım'dan kelgen vatandaşlar toplandı. Kelgeler arasında Meclis ve İcra Komiteti azaları Kırım Tatar Milli Hareket'in failleri de var edi. Kırım Müslümanlarının muftisi tedbirini duanyen açıp semirli geçirgenini tiledi. Vatanımızını azat etmeye, düşmanlarımızını yenmeye, azat olan topraklarımızda yeni nesillerini yetiştirmeye, medeniyetimizni, dinimizni, mirasımızını, tilimizni ihya etmeye nasip eyle ya Rabbi. İcra Komiteti azası Ervin İbrahimov'un yara boş dura. O işten evvelsi Kırım'da hırsızlandı. Ervin İbrahimov'u bekleyik. Ervin İbrahimov ne oldu olduklarını bilmeyik.
Ama biz onu her vakit bekleyiz. Күн тәртібінде Бүтін Дүния Қырым Татар Конгрессінің президенті Рифат Чубаровның эсабаты бар еді. О ижра комитет ile мешлесін ішіне екінші. Чубаров кечкен бір sıra күрішівлер, халқара анлашмалар, Салянхан яны президентін субеті ве мұнасибеті, дүнияда Қырым татарларға дестек көстерген ве кечірілген акциялар ақында сөз көрсетті. Велика частина нашої роботи пов'язана з нашими партнерами. Це парламенти, уряди і політики інших країн. Тобто ми, як кримські татари, включаючи нашу діаспору, намагаємося максимально залучити на допомогу Україні в її протистоянні з Росією додаткові сили тих країн, де представлена кримсько-татарська діаспора. Көтерілген мәселелер арасында Ярамададан мешбурын көчкен Қырым татарларының ев мескенен темінлев мәселесі бар еді. Устене версі Түркия президенті Реджеп Тайип Эрдоган бин ев мескенін құрылышына пара айрылacağına ишандырған еді, ама бұндан сон ешінің девамы көрінмей. Леханын координаторы Рустем Умеровның айтқанына көрі, ев мескенін сатын алынуы яда құрылуы мәселесі музыкретілмекте. Біріншісі бір топрақ мәселесі тұшынайық. Егер топрақ алынса, квартиралар yapılacak. Алынмаса, бекім сатын алынacak. Yani bu екі концепт мәселесінде müzakirələr алып барыла. Политик адамларымыз çıxa, мында yaşayacaklar, gazetecilerimiz var, gazilerimiz var, başka arkadaşlarımız var. Yani milli harekette бекім оларға destek amaçlı. Қырым татар яшыларына қатсызлаған мәселе тек ев мескен мәселесі дегіл. Олардың фукріне көре дүнияда дыңқатылған яш мутихасызлар ве студенттер арасында коммуникация жоқ екен. Бұл мәселені чезмек үшін мезун ве студентлер үшін Қырым татар ассоциациясы құрмасы теклиф етілді. Украинaya ya da yurt dışına, yurt dışı üniversitesine kırgen zaman böyle ev meselesi çözmek, yardım etmek isteyimiz. Son mesela diplomalarla ve farklı dokumentlerle de böyle yardım pek çok gerek ola ve men kendim öğrenci olganım için men bu problemlerden birkaç yıl evvel geçken edim. Türkiye'li diasporamız yaşlarının hayesine kol tuttu. Onlar Қырым татар халқының лидерлері 1917 senesi birinci құрылтайны Бахчисарайда мейданға кетіргенлері, Номан Челбиджихан ве Джафер Сейдамет өз ижадыны Түркиядегі студенттеріні бірлештіру жолынан баштағанын хатırlatты. Ижра комитет азасы Жилялыченің фікріне көре, бұл ассоциация әжнеби мемлекетте yaşаған Қырым татарларға өз милли кімлігіні сақламаға себепчі olur. Eğer biz İsmail Gasparalı gibi düşünmeyeceksek, o zaman biz Ukrayna'da Ukraynalı olacağız. Polonya'da okuyanlar da Polonyalı olacak. Litvanya'da okuyanlar Litvanyalı olacak. Bu çocuklarımız hem dinlerini kaybedecekler hem kimliklerini kaybedecekler. Bence en önemli şey bu. Bunu niye konuş? İcra komitetinin azaları Rusiya Türkiye'de yaşayan Қырым татарлар arasındaki münasebetlerini bozmak üzerinde çalışkanlar rahatsızlay. Ama Türkiye'li heyet bunu Rusiya amelge geçirip olamayacağından emin. Қырым tatar halkının lideri Mustafa Cemilov verilgen intervyusunda Rusiya mahsus hizmetlerine 30 milyon евро verilgen hakkında aytkan edi. Onların maksadı Қырым tatar diasporamızga karşı provokatsiyalar teşkil etip, sonunda Қырымның Rusiyaga ait olganını tanımasını teminlemek. 30 milyon dolar değil 300 milyon para ayırsa Rusya, Türkiye'de Kırım Tatarların birliğini beraberliğini bölemeyecek. Ben bunu size söyleyeyim. Türkiye'de Kırım Tatarları siyaseten çok güçlüdür. İşgalçiler Қырым татарларының Қырымда да өз тарапына чекіп оламады. İcra komitetінің azası Зевжет Күртумеров Қырым татарларына сайлаулар денелген тәдбірлерге желіп етіп оламағанынан емін. Қырым татарларының чоқысы ерлі шура ве Қырым парламентіне кешірілген сайлауларға итирас етіп, іштирак етмеділер. Олар işgalçilerге дабыр кере өз мünasebetini көстергенлер. Bu saylavlar ilan etilgen son bizde pek çok rahatsızlıklar peyda oldu. Çünkü işgalin bayağı vakti geçti. Dedik halkımız indi bekim soğuğu başlagandır, bezgendir çok şeylerden desek. Onun için biz taraftan da biz indi görüşken yerde dualarda aytma tırıştık, anlatma tırıştık. Allah'a şükür
нәтижесі біздің пек қуандырды. Ярымадада Қырым татарларының тақып етілуіні жоқ етмек үшін ижра комитетінің азалары халқыра минберлерде тамыр халқының евлерінде япылған тінтуфлер ақында зиядече айтмақ керек деп қайдеттілер. Литваниядаки Қырым татарларының векілі Адас Якубаускас Ярымадада инсанларының ақлары бозылғаны желп етмек үшін Литвания парламентінде халқара конференция кешірмеге теклиф етті. Бунин бирабер анда эшнеби саясатчыларына давет етмек мүмкін олacak деп қайдетті. 21 год литовским парламентом объявлен годом истории и культуры литовских татар. И я думаю, что было бы целесообразно, поскольку еще совпадает другая дата в этом 21 году, 580-летие основания Крымского ханства, поставить памятник основателю Крымского ханства Хаджигераю в Тракае, в городе, где он родился. Қырамдан келген делегация залары қайдеткеніне көре, халқара тәшкілатлар Украинаның қыта қызмында яшыған Қырым татарларынан бирабер, ишғал алтында яшыған ватандашларынан бақ тұтмақ керек. Чтобы люди имели возможность не только где-то внутри в себя сохранять, понимание того, что они есть граждане Украины, что они есть представители того или иного народа или какого-то этноса, имели возможность реализовывать свои культурные права, свои права на выражение политической позиции и так далее, и чтобы максимально людям позволяли не забывать, что они есть свободными, и эту свободу у них никто забрать не может. Тедбірдің соңында Бұтын Дүния Қырым татар конгрессінің келешек топлашуы 2027 август айында Киевде кешірілмесі планлаштырылды. Соңғы кере Бұтын Дүния Қырым татар конгрессінің топлашуы 2015 сенесі Түркияның Анкара шерінде кечті. Эльвина Сидбулаева, Шевкет Наматулаев, Владислав Стужук, Асан Аминов, Максим Кондратенко. Заман АТР. Русия запт еткен Бердянск ве Никополь катерлері яны хапу буксиры Украинаға қайтырала. Бұл мәліматны Украинаның Арби деңіз құветлерінде таздықладылар. Идаре ел башчысы Игорь Вараенченко хайт еткенге көре қайтарув девам еті. Шымды гемелер би тараф сувларда ве Одесса тарафына ел ала. Гемелер насыл алда олғаны беледегел тыш ишлер назірлігінде хайт еткенлеріне көре уч геми ве 24 деңізжі Русия тарафындан запт етілгені бойынша тазминат төлемесіні талап етежеклер. Уч гемиде олған Украин денізжелеріні руслар кечкенсене. Ноябрінің 25-інде Керич боғазында тұтты. Олар тек 10 айдан Русия эсерлігінден азат етілді. Ми їх прийняли. Вони зараз знаходяться в траверзі миша Такіль в нейтральних водах. Ми їх описали, прийняли в тому стані, який вони нам передали. Будемо розбиратися ретельно, що там було і що там є. Украина гемелері қайтарылған сон 24 денізжеге қаршы açılған жинайы иш Русия тарафындан қапатылacak. Бұны әсерлеріні қорчалаған адвокат Николай Полозов айтты. Полозовның фікіріне көре Русия япмақ керек олған әрекетлеріні Бірлешкен Миллетлерінің дениз құқығы бойынша трибуналы тамайы сайында белгіледі. Махкеме қарарына көре геми ве денізжелер азат етілмек керек еді. Бұна бақмадан тежевузжи девлет жинайы даваны тоқтатмады ве оларны сынырны қанунсыз кечкенінде қабатлай. Ама махкеме қарарында да бір бежірілмеген мадде бар. Пункт, который обязывает обе стороны воздержаться от любых действий, которые могут осложнить или продлить спор. Поскольку заявление Украины касается иммунитета военных судов и членов экипажей, то уголовное преследование лиц, обладающих иммунитетом, является безусловным осложнением этого спора. В этой части для России в контексте рассмотрения дела Международным трибуналом, естественно, разумным решением является прекращение этого дела. Devlet Tahqiqat Bürosu'nun tahqiqatçıları Yukarı Şura 5. Prezident Şimdi ise Европейская солидарность firqasından депутат Petro Poroshenko'dan toqunmamazlık statusu alınmasını talep etti.
Баш прокуратурага 2 мадde боюнча шекленув лейхасыны йоллаганлар. Порошенконы акимиятны ось менфаатында кулланганында ведевлет курулумы йыктырылмасына чагырув япканда шеклейлер. ТХХ-нын малыматына көре Порошенко президент олганына көре Юхары Адлия Шурасынын азалары сечилгени вакыт тесир эткен. Шымды Петро Порошенконын ады Девлет бюросы тахыхат эткен уч жинайы давада бар. У документі йде мова про підозру у 5-го президента України у чиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 109 та частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Крім цього, слідчі ДБР також направили до прокуратури проект подання до Верховної Ради України про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності 5-го президента України, який наразі є чинним народним депутатом. Минск анлашмалары ясак эткен селянин 16 кере уджум этилген. Кечкен күн девамында Донбасста 82 калибрлы майын атыжинин Дженкаверлер Водяное жеварында атеш ачты. Авдеевка жеварында эсе Украин арбилери позициялары танкка каршы граната атыжинин уджум этилген. Жебенин дигер кысамында да тынч олмады, анда да Дженкаверлер атеш ачты. Балаклеядагы арсеналда олган патлавлар нәтижесінде дабыр хурбан. Тнеон Харьков хастаханесінде дабыр арби эляк олды. Бөлеліктен патлавлар нәтижесінде уч арби эляк олды. Хастаханеде да учу зарарланған кіші болынан. Баш штабта білдіргенлеріне көре оларының өмірлері телюке алтында. Харьков жеварында Балаклея базасында кечкен жума күні патлавлар юз берді. Анда планлаштырылған ишлер девамында арби едеклеріні йоқ әтәйділер. Едеклер не үшін патлаганны тақиқатчылар огрене. Бұл саатқа hazır olған sonki haberimiz еді. Эфирімізні бүгін яйыны девам еті. Мен есе сізлерден келечек яйынларымызға қадар сақлықлашам. Айталар ки әрбір құш ювасында көргенні күтер. Керчектен де айны ойледір. Әрбір шей айледен башлана. Эльмира ханым, 17 yaşında хайға чықтыңыз. Насыл исеттіңіз өзіңізні? Ертедегіл ма? Яда тамам вақыты ма? Ана-баба таныштырма тарafında да бір яқшы тарафлары бар. Чүнки bizim milletimizde de, urf adetimizde de, dinimizde de ana-baba razılığı olmak gerek. Ana-baba razılığı olmasa o oranda yaxşı kurulmayır. Aslında limonlarını nasıl oturtmak gerek? O fideola ya da onu dane saçmak gerek ya da terek. Bu tereklerini fidesini yapmak gerek, tamırlatmak gerek. Niçin bu tatlı? Çünkü bunun limon meyvasında şekeri ziyade ekşisine koruyor. Sağ olunuz, bayağı şeylerini endi öğrendim. Nasıl limonu seçmek gerek bileyim. Hibrit limon olmaganını da öğrendim. Analarımız uzun balalarına tek ana tilde laf etmek gerek. O bala doğandan, kundaktan o tilini eşitip otursa, unutsa bile o tilini osken son, burada kitabını açkanda o greni aklına düşürecek. Çünkü o onun kanına sınmış olacak. Niçin Kazak değilsin? O Tatarca laf etmeyi bilmiyor dedi. Bu balanın düşüncesinde Kırım Tatarca laf etmeyi bilmegen adam Kırım Tatar değil. Umani Suriye'de derler. Nice mali çatırlar. Bunun bir tarafı çöl, bunun bir tarafı bahçe bak. Maşallah, papaganlar seninle beraberlikte anda şiir ayttılar. В 1521 году состоялся масштабный поход на Москву Мухаммеда Герая. Какие причины спровоцировали и кто поддержал хана в этой военной кампании? Как повел себя московский князь и на какие условия был согласен во имя примирения с крымским сюзереном? О походе на Московию скоро стало известно в литовских землях. Примечательно, что к этому походу пожелал присоединиться и казацкий староста Евстафий Дашкевич. Сегодня его считают первым в истории гетьманом.
Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 23 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 4. ДБР підготувало підозру та подання на зняття недоторканності з Порошенка. Проти Олега Ляшка відкрили справу через бійку з депутатом Герусом. Росія повернула Україні кораблі, затримані в Керченській протоці. Нормандська зустріч запланована на 9 грудня. Однак Кремль запропонував не завищувати очікування від саміту. Чи відбудеться все ж таки зустріч 4 лідерів і чи буде Крим на порядку денному? Про це говоримо зі Степаном Хмарою, народним депутатом України 1-го, 2-го та 4-го скликань. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Сьогодні у Прайм Муждабаєв Іванна Климпуш-Цинцадзе, народний депутат від Європейської солідарності, голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Куди веде зовнішньополітичний курс влади? Підготовка України до зустрічі у нормандському форматі. Коли питання Криму звучатиме на всіх переговорних майданчиках. Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Кырымны яшаткан халықтар. Кырым умум миллет газеты әрбір айланын милли тимсалидыр. Кырым миллет ватан девлетімізні бераберлікте курайық. Кырым газетіне абуне олмаға ашықыныз. Ярым йыллық абуне фияты 581 рубле 10 копек. Абуне индексі 61,059. Bir yıllık abone fiyatı 1162 ruble 29 kapık. Abone indeksi 61,060. Kırımны almaq, okumaq, vatanға sevgi aşlamaq. Enfes, Kırım Tatar kahvesi. Ефір АТР триває. У студії Катерина Вишневська. І найближчу годину будемо говорити наживо про найгарячіші події, розбирати їх разом з найкращими експертами. Тож робіть АТР гучніше. Ми починаємо. Державне бюро розслідувань підготувало підозру 5-му президентові. Чи посадять Петра Порошенка? Росія повернула Україні захоплені судна. Невдовзі почнеться буксирування до Одеси. Нормандська зустріч буде 9 грудня. Дату, зрештою, підтвердив і Кремль. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Дякую, що обираєте АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. І я вітаю у студії Юрія Смірнова, журналіста Ліга.нет. Добрий день. Здравствуйте.
Розпочнемо наше спілкування із такої події. Державне бюро розслідувань скерувало до Генеральної прокуратури проект підозри Петру Порошенкові. А ще й просять зняти недоторканність з нього. У коментарі АТР речниця ДБР Анжеліка Іванова прокоментувала причини. У документі йде мова про підозру у п'ятого президента України у чиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 109 та частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Крім цього, слідчі ДБР також направили до прокуратури проект подання до Верховної Ради України про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності п'ятого президента України, який наразі є чинним народним депутатом. Так, дійсно, довго ДБР бралося за Порошенка, аж 13 проваджень, де він фігурує. От нарешті якийсь проект підозри підготували, скерували до Генеральної прокуратури. Що скажете про нього? Учитывая, что в ГБР вообще есть около 13 производств именно по Петру Порошенко, и они из всего этого числа выбрали именно только это производство, мне кажется, свидетельствует о том, что есть просто цель сейчас, вот знаете, условно говоря, как говорят, закрыть Петра Порошенко до Нового года. Потому что если разобраться в том, в чем его подозревают, хотя его по факту еще не подозревают, потому что еще должен этот проект подозрения подписать генеральный... Я з вашого дозволу так зачитаю. Можливе неправомірний вплив на проведення конкурсу з добору кандидатів для призначення членів Вищої ради правосуддя у березні-травні 2019 року. Да, суть в том, что в мае, за несколько дней до конца своей каденции, Петро Порошенко подписал указ, вопреки тому, что конкурсная комиссия еще не закончила конкурс и не передала ему кандидатуры для этого указа, он пренебрег этим и подписал указ. То есть, опять же, учитывая, что в обществе точнее, часть общества считает Петра Порошенко коррупционером и что его нужно садить именно за его коррупцию, то, что ГБР сейчас как бы предлагает условно посадить Порошенко не за коррупцию. То есть сейчас даже в суде нельзя будет потребовать залог, потому что в данном конкретном производстве нету никакого ущерба государству. Есть там возможное потенциальное злоупотребление своими властными полномочиями. Ну, от на вашу думку, який тут варіант розвитку подій? От Верховна Рада зараз 2 тижні не буде засідати у пленарному режимі, лише у грудні відбудуться вже власне засідання. От до цього часу Генеральна прокуратура скерує подання на зняття недоторканності, притягнення до відповідальності? Я, честно говоря, не вижу предпосылок для генерального прокурора Руслана Рябошапки, чтобы не подписывать этот проект подозрения. Тем более, что мы помним, что с 1 января 2020 года у нас отменяется депутатская неприкосновенность. И для Петра Порошенко, я считаю, нечего бояться в плане того, что Верховная Рада может проголосовать. Я, наоборот, вижу для него здесь какие-то даже возможность получить политические дивиденды, потому что сейчас он может на этом фоне делать из себя такого своеобразного политического мученика, с трибуны Верховной Рады заявлять о политическом преследовании. У него есть там целая фракция, которая будет ему помогать в раскручивании. Есть там ряд медиа, которые также будут всячески раскручивать сейчас месседж именно политического преследования. В то же время я вижу сейчас некоторые риски для Банковой и лично президента Зеленского. Потому что мы помним, он обещал, что будет весна, будут посадки. Весна пройшла, літо пройшло, от рішили... Не сказав, якого року весну він має на увазі, до речі, у цій кампанії. Это же был как бы слоган передвыборной кампании, но это, да, другой вопрос. Вот, и сейчас как бы уже мы видим, плавно все переходит в зиму. Вот, и если сейчас, допустим, суд откажется арестовать Порошенко, то это будет, я считаю, огромная электоральная потеря для для Зеленского, потому что все эти Дубневичи, Микитаси, Кононенко, это все хорошо, но общество хочет именно Порошенко часть, опять же, общества, не будем за всех расписываться, да, и именно Зеленского требует именно этого. А если сейчас будет провал по этому производству, тем более я слышал, общаясь с источниками правоохранительных органов, что из всех вот этих 13 производств, которые есть у ГБР, это, которое сейчас теоретически может быть передано представление Верховной Раду, оно якобы самое объемное, имеет больше всего доказательств. Но если среди всего этого набора Кузина-Рыбальском, Прямой, какие-то еще возможные коррупционные деяния выбрали именно это,
то есть, конечно, подозрение, что это просто цель, что вот нам сейчас нужно срочно что-то сделать с Порошенко. Ну, взагалі, сьогодні багатий був день на вручення підозри. От екс-нардепу Олегу Ляшку теж вручили підозру через його бійку з нардепом чинним Андрієм Герусом. Давайте подивимося, як це було. Ця справа, зрозуміло, нічим не закінчиться, розвалиться, але вони не думають про те, що буде завтра. Сьогодні вони виконують політичне замовлення обмежити мою діяльність. Оце й все, для чого вони це роблять. Ви згодні з Олегом Ляшком щодо цих причин і мотивів? Ну, по поводу мотивов, конечно, я не буду тут брать на себя роль какого-то там политтехнолога, может быть, радикальной партии. Понятное дело, что за этим есть политическая подоплека, потому что если мы говорим сейчас будет ходатайство в суд о том, чтобы арестовать политика за то, что он там, откровенно, там не было драки. Ну, от бачимо зараз так у полі вікні, власне, як це відбувалося, сутичка. То есть, просто вспоминая предыдущие созывы Верховной Рады, когда, помните, свободовцы и регионалы друг друга, извините за выражение, месили, Ну, минулому скликанні теж було шашки в Верховной Раде, то есть, гаряче. и вот если вот как бы за это ничем не закончилось, а вот за это как бы хотят человека посадить, я, опять же, не думайте, что я адвокат Ляшка, вот у него есть свой бэкграунд и политического лоббирования интересов определенных От, до речі, на вашу сил. думку, тут мова йде, власне, про бійку, чи все ж таки про лобіювання чиїхось інтересів? Ну, конечно, есть место и политическим моментам, потому что мы не будем забывать, что Ляшко лоббировал интересы одного олигарха, не будем делать ему рекламу, а Геруса, там, части политиков и экспертов обвиняют в том, что он лоббирует интересы олигарха, который как раз олигархом Ляшка, Так, в противостоянии. Речі своїми іменами називати. Цю бійку, власне, коментували, коли вона відбулася, як бійка двох олігархів. Так. Ну, наверное, можем уже назвать, как бы Ахметов, Ренат Ахметов и Игорь Коломойский. Вот. Насчет перспектив, я не знаю, честно говоря. Ну, с одной стороны, я не удивлюсь, если вдруг суд арестует, но мне кажется, тут больше дивидендов получит Ляшко, потому что он, о нем и так, по сути, сейчас начали все забывать. А вот этой историей его сейчас, наоборот, раскручивают. И если, возможно, суд изберет ему меру пресечения в виде ареста, то он получит такой неимоверный уровень, знаете, политического хайпа, который он до этого, о котором он мог тільки мечтати. Ну, до речі, минулу тему ми обговорювали, звучало, так, про політичні дивіденди. І тут також, це очевидно, так, це питання постає. От що скажете взагалі, оця наша деструктивні оці процеси всередині монобільшості, як бачимо, вони трошки дають певним політикам можливість на цьому, пропіаритися. 100%, да. С одной стороны, конечно, мы видим риски для политиков, против которых этот идет, как бы, как они называют его, политическое давление, да, что они могут, как бы, там, сесть за решетку или... Но, с другой стороны, конечно, мне кажется, больше выгоды именно в этом политическом пиаре, который они получают, как бы, просто, возможно, Ляшко для этого туда и пришел, как бы, он, во-первых, пришел туда попиариться, а то, что это подхватили правоохранительные органы, дает ему еще дополнительные, как бы, возможно, не електоральні, але політичні бали. Ну, поки там підозри ці всі вручалися або готувалися, Росія повертала Україні захоплені у Керченській протоці кораблі. У Міністерстві закордонних справ Російської Федерації зазначили, що передають їх на відповідальне зберігання. А от ВМС України повернення суден цих підтвердила. Давайте зараз послухаємо фрагменти із заяв МЗС України та Російської Федерації. Зазначені кораблі є речовими доказами в кримінальному процесі, що триває в Росії, про незаконний перетин нашого кордону. Їх передача на відповідальне зберігання українській стороні стала можливою у зв'язку з тим, що російські компетентні органи завершили необхідні слідчі дії щодо кораблів, і їх знаходження на території Російської Федерації для продовження кримінального процесу не потрібно. 18 листопада в акваторії Чорного моря розпочато процес щодо повернення українських катерів «Нікополь», «Бердянськ» та буксири «Яни Капу». Наразі українські буксири «Титан», «Гайдамаки» та пошуково-рятувальне судно «Сапфір» разом з катерами та буксиром розпочали рух в напрямку материкової України. Ось такі бачимо заяви, і тут дійсно на що звертається увага, так? Повернення на відповідальне зберігання.
Ну, дійсно, було рішення трибуналу з морського права. Було у цьому рішенні зобов'язання Російської Федерації повернути людей і повернути кораблі. Але бачимо, формулювання МЗС РФ тут трошки інше. І про що тут можна, власне, говорити? І на якій підставі ми це повернули? Ну, на каком основании, я не знаю, потому что, опять же, я слышал в предыдущем части, у вас был Николай Полозов. Трошки згодом почуємо його цитату. Опять же, мне кажется, тут в первую очередь надо говорить о том, когда именно это заявление и вот этот возврат произошел. Как раз именно после того, как была достигнута договоренность по дате нормандского формата. От давайте Полозова послухаємо, так, і повернемося до розмови. Мы не знаем подробностей, мы не знаем условий, на которых передаются эти корабли. Я пока не видел ни одного процессуального документа, который свидетельствовал бы о том, что корабли исключены из состава вещественных доказательств. Мне известно, что следователи Следственного управления ФСБ незадолго до передачи кораблей приезжали в Керчь и занимались каким-то оформлением процессуальным, возможно, этого, но пока это все только умозрительное заключение, пока никаких документов я на этот счет не видел. От що ми почули безпосередньо від адвоката. Що про це думаєте? Ну, да, то, о чем я, собственно, говорил. То есть пока, давайте, вот, знаете, есть заголовки, что Россия вернула корабли. Ну, по факту она их не вернула, потому что еще нам предстоит длительный процесс верификации. То есть наши военно-морские силы должны проверить, что все нормально, что это те корабли. И плюс, опять же, нету никаких документов, подтверждающих, что украинской стороны, украинских адвокатов, что Россия исключила эти судна из числа вещдоков. И я здесь пока вижу только исключительно попытку России создать себе такой образ миротворца перед встречей в нормандском формате, что вот, мол, мы вернули моряков, мы вернули корабли. Поэтому, возможно, за счет этого они будут рассчитывать на какое-то, ну, просто на усиление своей переговорной позиции накануне нормандского формату. Ну, якщо все-таки підтвердиться те, що прийняли їх як речовий доказ, то що ми визнаємо? Фактично, держава Україна визнає анексію Криму? Не буду так, знаете, строго судить, признаем мы или не признаем, но с одной стороны, да, возможно, если они остаются вещдоками, и мы в этом акте приема как бы это утвердим, что мы их принимаем как вещественное доказательство в этом деле, то вполне возможно, что это может считаться как какой-то факт того, что мы признаем, ну, по сути, аннексию Крыма. Да? Но сейчас вот был недавно пост Ланы Зеркаль в Фейсбуке, она на эту тему сказала, что несмотря там на возврат, мы все равно продолжаем борьбу в арбітражі. Це трошки теж згодом ми про це поговоримо. А зараз з нами на прямому зв'язку є Юрій Табах, капітан першого рангу ВМС США. Юрий, здравствуйте, как меня слышно? Хорошо, спасибо. Да, вот сегодня широко у нас обсуждается такая новость, что Россия возвращает захваченные в Керченском проливе корабли. Как вы ее воспринимаете, эту новость, и вообще, что можете об этом сказать? Я могу сказать, что Россия вам не... Я слышу свое эхо, мне сложно говорить. Я считаю, что Россия не возвращает вам ваши корабли. Россия исполняет указания Международного трибунала. Это она делает не по своей воле. Поэтому, как вещдоки, это не жест доброй воли. Потому что если она это не сделает, будут санкции введены, будет арестовано российское имущество за границей. Так что это не то, что они их возвращают, потому что они решили быть такими хорошими. Есть указания и решения Международного трибунала, что они обязаны вернуть эти корабли, потому что нет никакой причины, по какой они задержали эти корабли. Это как военное было нарушение, военное вторжение, тогда это были военнопленные, и корабли — это имущество все равно Украины. Если это были нарушители и нарушили, тогда надо было судить и их как нарушителей границы, но тогда они не военные, тогда зачем вы обстреливали гражданские корабли? Поэтому, когда это у них случилось, они поняли, что они попали, как бы сказать, в просак и не знают теперь, что делать ни с этими моряками, ни с этими кораблями, потому что они ни под какую юрисдикцию не попадают. Ну и я считаю также, что они совершили все равно
насколько я понимаю, насколько я слышу, может быть, это слухи сейчас, еще подтверждения нету, но я слышу, что аппаратура американская, которая стояла на этих кораблях, ее на этих катерах нету. Значит, они ее украли. Поэтому за этим надо проследить, как может быть более внимательно. А вот это заявление России о том, что это ответственное сберегание, откуда вот такие сообщения, по-вашему, могли появиться и для чего это делается? Ответственность чего? Сберегания? Я не понял. Ответственное сохранение вещественных доказательств. Ну, я не знаю, откуда это они берут. И вы знаете, вы хотите, чтобы я понял логику людей, которые пытаются таранить буксир или брать навалом на буксир. Я логики этих людей не могу понять, потому что для наших гражданских слушателей буксир нельзя протаранить, и буксир нельзя взять на него навал. Поэтому это глупость, что было сделано. Может быть, поэтому они так и продержали эти корабли так долго, пытались все-таки потопить буксир судном. Это шутка. Спасибо, дякую. Юрій Табах, капітан першого рангу ВМС США, був з нами наживо. От ми з вами, Юрію, зупинилися на тому, що 21 листопада чергові слухання мають відбутися. Давайте послухаємо заступницю міністра закордонних справ Олену Зеркаль, що вона сказала про суд з РФ у трибуналі з морського права. Поки Нікополь, Бердянськ і Яна-Капу прямують додому в Одесу, команда Міністерства закордонних справ прямує в Гаагу, де вже в четвер відбудуться перші слухання арбітражного трибуналу у справі щодо порушення імунітету 3 українських військово-морських суден та 24 членів їхніх екіпажів. Україна проти Російської Федерації за Конвенцією ООН з морського права. І долучаємо до нашої розмови Сергія Гайдука, командувача ВМС у 2014-2016 роках. Пане Сергію, вітаю, як мене чути? Добре, радий вас чути, доброго дня. Пане Сергію, що ви скажете про цю новину, що Росія повертає Україні захоплені кораблі, і саме про формулювання, з яким вона це робить, що, мовляв, на відповідальне зберігання вона ці судна, ці речові докази нам передає. Що про це думаєте? Діло в тому, що Росія робить чергову спробу, на мій погляд, політичної і військової маніпуляції напередодні зустрічі в нормандському форматі. Тому що до сьогоднішнього дня було близько 10 нот по лінії Міністерства закордонних справ, які вимагали виконувати, безумовно, рішення Міжнародного трибуналу з морського права. Це перша позиція. А друга позиція, вона полягає в тому, що є, мабуть, дуже цікавою. І полягає в тому, що є рішення трибуналу повернути катери і буксир, але ж в рішенні трибуналу не написано, в якому вони повинні бути в технічному стані. І це, на мій погляд, є величезною проблемою, тому що, маючи досвід отримання від росіян кораблів і суден в ході розподілу Чорноморського флоту колишнього Радянського Союзу, отримання кораблів, суден, катерів після окупації Криму, можна відверто говорити про те, що рука славетного російського моряка там походить. І я думаю, що починаючи від технічної документації, закінчуючи сучасним обладнанням, воно там буде демонтовано. І подано це буде як, наприклад, речовий доказ по кримінальному провадженню за порушення російського якоби державного кордону. А як ми маємо приймати тоді ці кораблі? Це як взагалі це відбувається? І як ми маємо реагувати на це? Що ми маємо в цьому протиставити? Бо нам фактично металобрухт такий віддають і ще кажуть, що це речовий доказ у якійсь там справі. Дивіться, ситуація така, що передача відбулася в морі. Розумієте, тобто ніякої розмови про комісії приймально-здавальні з одної сторони і з іншої сторони розмова не йдеться. Просто прибуксирували по варіанту «на тобі Боже, що не гоже». Українські буксири взяли їх на буксировку,
І я думаю, що лише відповідна група, які забезпечують буксирне переміщення до Одеси. Я думаю, лише в Одесі після прибуття будуть створені експертна група, комісія, яка зможе визначити технічний стан, його зафіксувати в актах, а після цього буде відповідна реакція на політичному, міжнародно-правовому і іншому рівні. А пане Сергію, але все ж таки, якщо дійсно підтвердиться те, що ці кораблі фактично випотрошили, то це яку цінність це як бойова військово-морська одиниця несуть ці кораблі? По великому рахунку, після того, як буде завершена, скажімо так, абревізовка і актування те, що передано російською стороною, лише після цього можна говорити про якусь дефектовку, можна говорити про вилучені зразки озброєння, можна говорити про терміни і часові показники. Я думаю, що тенденція, яка системно створена російською стороною, вона говорить про те, що ближчим часом ці кораблі не спроможні будуть виконувати завдання за призначенням і будуть потребувати капітального оновлення. Дякую. Сергій Гайдук, командувач ВМС у 2014-16 роках, був з нами наживо. Коментував повернення суден українських. І от так, дійсно, тут сама по собі спливає тема нормандської зустрічі. Адже, як відомо, Росія просто так ніколи нічого не робила. І от, до речі, сьогодні в день вже підтвердили у Кремлі, що дійсно на 9 грудня ця зустріч запланована, відбудеться вона у Парижі. І за словами Дмитрія Піскова, речника президента РФ, у рамках підготовки до цього саміту у Путіна заплановано телефонну розмову. Давайте послухаємо, яку. Телефонна розмова буде багато в чому пов'язана з підготовкою до нормандського формату, який зараз запланований на 9 грудня. Це дійсно так. Підготовка ведеться і вже вступила в завершальну стадію. А підготовка ведеться і вступила в завершальну стадію. Це про що? Вже є якесь рішення, яке має легітимізувати нормандська четвірка 9 грудня? Во-первых, хочу обратить внимание на то, что он сказал, встреча, которая сейчас запланирована на 9 декабря. То есть есть вероятность, я, конечно, не хочу каркать, но есть вероятность, что встреча может сорваться. Росія взагалі неохоче коментувала цю підготовку. По поводу того, что готовится, да, мы знаем, что и министр иностранных дел Вадим Пристайко говорил о том, что есть какой-то проект коммюнике, который якобы согласовали 4 стороны, и оно может теоретически быть принято по итогам встречи в нормандском формате. Я так понимаю, речь идет о каком-то вот этом документе, который, возможно, будет призван для того, чтобы, так сказать, расшевелить минские договоренности. То есть, может быть, как говорил, опять же, Пристайко о том, что мы может, освежим или видоизменим какие-то отдельные пункты этих соглашений. А про що може бути дійсно розмова 9 грудня? Що може бути на порядку денного цієї зустрічі? Я думаю, наши дипломаты прекрасно понимают, что Россия ничего не делает просто так. Если все-таки Россия действительно захотела ехать 9 декабря на нормандскую четверку, значит, она будет чего-то добиваться, что будет выгодно в первую очередь ей. Ни Украине, ни Франции, ни Германии. Мы это прекрасно понимаем. Долучаємо до нашої розмови Сергія Постоловського, політичного аналітика, кандидата політологічних наук. Пане Сергію, вітаю. Спілкуємося, власне, зараз на тему нормандської зустрічі. Хотілося б почути, які ваші очікування щодо цієї зустрічі, відбудеться вона чи ні, і що буде на порядку денному. Да, доброго дня. Перш за все, хочу сказати, що дуже важливо відзначити, що зустріч 9 грудня, вона буде дуже важкою для України, особисто для президента України Володимира Зеленського. Чому? Тому що мені здається, що це буде гра, де Зеленський буде в меншості, і Франція і Німеччина, вони будуть схилятися до пропозицій Росії. Тому в такій ситуації Володимиру Олександровичу Зеленському дуже важливо вистояти і продемонструвати, що
Він хоче не тільки миру, як він про це заявляє, але й те, що він є президентом незалежної держави, готовий захищати національні інтереси. Тому що мир, який буде пропонувати Росія, я не думаю, що в тому плані, в тій стратегії російській, там враховуються національні інтереси України. Що стосується, що там може бути, ну, перш за все, я думаю, що будуть схиляти до законодавчого закріплення особливого статусу Донбасу. Але особливий статус Донбасу – це такі загальні речі. Так, а в якому вигляді, власне, цей особливий статус буде обговорюватися у рамках цієї нормандської зустрічі? Ну, про це я не можу точно сказати. Можна говорити про те, що Росія буде наполягати на першочерговості саме політичної частини над безпековою, тобто проведення місцевих виборів, амністія для бойовиків, змога керівництв республік дати участь у цих виборах, так, а потім всі інші безпекові моменти, такі як питання контролю за кордоном, виведення військ і все інше. Тому я не думаю, що така стратегія є прийнятною на сьогодні для України. Крім того, я не виключаю того, що Росія може наполягати на особливому статусі не для тільки окупованих територій, а може висувати таку пропозицію, яка передбачала особливий статус для всього Донбасу. Тобто мається на увазі Луганська і Донецька область, як вони були до 2014 року. Цього також я не можу виключити. Дякую. Сергій Постоловський, політичний аналітик, був з нами наживо, коментував порядок денний можливий нормандської зустрічі, знову ж теж можливої. Тим часом у МЗС нашому є альтернатива Мінським угодам. Про це у інтерв'ю РБК Україна розповів очільник зовнішньополітичного відомства Вадим Пристайко. Давайте послухаємо голову МЗС. Я вже багато разів говорив, що це може бути операція з підтримання миру. Мінським процесом вона взагалі не передбачена. І навіть коли її лідери обговорюють, виникає справедливе питання. Так ми виходимо з Мінських угод. Тобто я не сказав нічого антимінського. Навпаки, лідери давно вже обговорюють можливість змін, які передбачають можливість місії з підтримання миру. Юрію, от з цієї заяви, чи можна сказати, що ми маємо план «Б»? Ну, мы его имеем, но не факт, что он реализуем, потому что мы видим, Вадим Пристайко говорит о так называемых миротворцах ООН, вот эта миссия по поддержанию мира. Но опять же, я пока не вижу особой выгоды для России выходить из минских договоренностей, плюс там вот этот закон об особом статусе, на котором они точно будут настаивать во время встречи. Другой вопрос, будет речь идти... Вони будуть на пролонгації? Да, вот вопрос в том, будет ли речь идти о продлении действующего закона, либо написании нового. Но опять же, если будет речь идти о написании нового, то мне кажется, что в каком-то итоговом документе этих нормандских переговоров Россия может наставить на том, чтобы было прописано какие-то основные четкие тезисы того, что может быть в этом новом законе. Потому что Россия понимает, что, допустим, мы сейчас выходим из нормандского формата с условием, что хорошо, Украина берет на себя обязательство принять новый закон, но при этом нигде они не прописаны, и Украина принимает не те, которые нужны России. Поэтому Россия, возможно, если будет речь идти о новом законе, будет настаивать на где-то, чтобы это было закреплено документально и подписью нашего министра или президента Зеленского. Так, дійсно, будемо вже згодом побачимо, як це буде відбуватися все. А у «Газпромі» тим часом озвучили умови, за яких буде подовжений або укладений новий контракт з «Нафтогазом» про транзит газу. Давайте почуємо фрагмент цієї заяви «Газпрому». Умовами продовження діючого контракту або укладення нового договору є відмова обох сторін від всіх взаємних претензій в міжнародному арбітражі та припинення всіх судових розглядів, скасування рішення антимонопольного комітету України про накладення на «Газпром» штрафу за нібито порушення економічної конкуренції, відгук клопотання «Нафтогазу України» про ініціювання Європейською комісією розслідування проти «Газпрому». От
такі заяви лунають. Що про них скажете? Так, власне, і до чого тут нормандський формат? Эти вещи очень тесно связаны. Я называю вот эти действия России как повышение ставок. Вот, потому Росія что... вже так по-крупному пішла. Да, то есть мы только что перечисляли те условия, которые они выставили, там, отмена всех арбитражей, всех претензий Украины. Ну, Списання боргу величезного. если Зеленский на это согласится, то это в какой-то мере можно будет назвать капитуляцией. Я, конечно, могу преувеличивать, но действительно, если мы сколько лет признавали, утверждали, что Россия там, вот этот кабальный газовый контракт, а сейчас мы говорим, ну хорошо, раз вы хотите, то мы все отменим. Ну, я считаю, что нам на такое идти не нужно. А що ми маємо, власне, робити у цій ситуації, на вашу думку? Но опять же, я так понятное дело, что этот вопрос будет, скорее всего, обсуждаться в нормандском формате. Вибачте, я вас зараз переб'ю, бо речниця ДБР Анжеліка Іванова зараз спілкується з журналістами. Давайте послухаємо, що вона розповідає. Проваджень підготовлено проект повідомлення про підозри. Наступна процедура наступна. Цей проект мусить погодити, власне, Генеральна прокуратура, оскільки це є народний депутат, то, власне, Генеральний прокурор. І, крім цього, погодити також проект подання до Верховної Ради. І лише після того, як це подання пройде вже безпосередньо комітет парламентський профільний і буде в залі проголосовано і підтримано, власне, надання дозволу на притягнення народного депутата до кримінальної відповідальності, лише після цього вже тоді прокуратура повідомить його про підозру у визначений КПК спосіб. Як саме ще раз відбувається, я, на жаль, не можу коментувати деталі цього кримінального провадження і, власне, те, які саме факти наводяться в проєкті повідомлення про підозру, тому що досудове розслідування в цьому кримінальному провадженні, воно ще триває, воно не зупинене. І тому розголошувати конкретно, які дії, скажімо так, п'ятого президента ми наразі вважаємо такими, які свідчать про здійснення кримінального правопорушення, я не можу. Але в той же час можу зазначити, що це кримінальне провадження, воно розслідується ще з кінця травня цього року, тобто це не є, тому що там зараз з'являється деяка така інформація з сторони, в тому числі захисту п'ятого президента України. Ми розуміємо їхню позицію, вони мають право, власне, в тому числі і інформаційно захищатися. З приводу того, що це там от зараз, власне, конкретно виникло, грубо кажучи, підстави для того, щоб повідомляти про підозру буквально там цього тижня або там буквально сьогодні. Це не так, тому що це, як я вже зазначила, досудове розслідування у цьому провадженні, воно триває ще з кінця травня минулого року, як і, власне, по деяких інших кримінальних провадженнях, учасником яких є Петро Порошенко. І в міру того, наскільки слідчі опрацьовують матеріали кримінальних проваджень, з'ясовують, перевіряють факти, здійснюють інші слідчі дії, отримують висновки, в тому числі експертиз, от в міру того вони роблять наступні свої кроки. Зараз наступний крок, такий, як вони можуть зробити, це проект повідомлення про підозру, він зроблений, власне, далі справа за прокуратурою. Адвокат Порошенка заявив про те, що дії ДБР – це, скажімо так, замовлення. От я, власне, тільки що почала і в цьому ж контексті продовжу. Я навіть не знаю, як коментувати, якщо чесно, що стосується замовлень Кремля. Я можу зазначити одне, і це дуже важливо. Сторона захисту, як і, власне, сам п'ятий президент України, вони мають можливість грати в політичній площині. Да? Вони можуть дозволити собі, в тому числі і політичні висловлювання, вони мають на це право і на інформаційну якусь, можливо, дискредитацію з метою свого захисту і доведення, точніше, своєї невинуватості. Ми орган досудового розслідування, ми поза політикою, поза політичною площиною і поза політичною дискусією. Наша площина – це мова фактів і мова, власне, кримінального процесуального кодексу і кримінального кодексу. Почули речницю ДБР щодо провадження проєкту підозри, яке планується щодо п'ятого президента і чинного нардепа Петра Порошенка. Я дякую Юрію Смірнову, журналісту, який був гостем нашої студії. На жаль, час вичерпано. Далі ефір АТР продовжить випуск «Заман» українською. Про останні новини розповість Оксана Дворецька. Я Катерина Вишневська. Повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте.
ДБР підготувало підозру та подання на зняття недоторканності з Порошенка. Проти Олега Ляшка відкрили справу через бійку з депутатом Герусом. Росія повернула Україні кораблі, затримані в Керченській протоці. Нормандська зустріч запланована на 9 грудня. Однак Кремль запропонував не завищувати очікування від саміту. Чи відбудеться все ж таки зустріч 4 лідерів і чи буде Крим на порядку денному? Про це говоримо зі Степаном Хмарою, народним депутатом України 1-го, 2-го та 4-го скликань. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Сьогодні у Прайму Ждабаєв Іванна Климпуш-Цинцадзе, народний депутат від Європейської солідарності, голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Куди веде зовнішньополітичний курс влади? Підготовка України до зустрічі у нормандському форматі, коли питання Криму звучатиме на всіх переговорних майданчиках. Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Қырым дегенімде жүрегім açılır. Yağmur olup buluttan güller saçılır. Dağ, çöller, denizden tebessüm yayılır. Kalbimnin melyemiz, ey ana vatan. Adını aytım, yırlay bağlarda kuşlar, sümbüller dağlarımda takar sırgalar. Denizinin tılsımı, ruhumnu sıyla, gönlümün tacısın, ey ana vatan. Sayıller sokaklarda cennet havası. Bahçe bağlar kalkın için dertler devası. Budur asıl insanın ömür sefası. Gözümün nurusun, ey ana vatan. Понеділок, 18 листопада, 2097-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман» і я, Оксана Дворецька. Вітаю вас.
В Україну повертаються захоплені Росією катери «Бердянськ» та «Нікополь» і буксир «Яник АПУ». Факт передачі підтвердили у командуванні військово-морських сил. За словами командувача ВМС Ігоря Воронченка, нині ще триває перехід. Судна перебувають у нейтральних водах і прямують до Одеси. Під час передачі українські військові їх обстежили і описали, однак подробиць про стан поки не розголошують. Нагадаю, українські катери «Бердянськ» та «Нікополь» і буксир «Яник АПУ» Росія захопила неподалік Керченської протоки торік 25 листопада. Тоді ж в російському полоні опинилися команди цих суден – 24 українські моряки, які повернулися додому лише на початку вересня цього року. За даними експертів, орієнтовно судна можуть прибути до Одеси зранку 20 листопада. Ми їх прийняли. Вони зараз знаходяться в траверзі миша Такіль в нейтральних водах. Ми їх описали, прийняли в тому стані, який вони нам передали. Будемо розбиратися ретельно, що там було і що там є. Тим часом в українському МЗС заявили, у міжнародному арбітражному суді продовжать доводити порушення імунітету щодо 3 українських суден та 24 моряків. Зокрема, вимагатимуть компенсації від Російської Федерації. І вже 21 і 22 листопада в Гаазі відбудуться перші процесуальні слухання у цій справі. Наша задача – встановлення арбітражним трибуналом порушення з боку Росії Конвенції ООН з морського права. Це важливо, оскільки в основі принципів міжнародного морського права знаходиться саме імунітет військових суден. Попереду ретельна перевірка, експертиза суден, які повернулися в Україну. Треба буде встановити, в якому вони стані, чи було з них вилучено техніку або обладнання, або документацію. Тобто багато факторів, які лише за підсумками рішення трибуналу дозволять говорити про обсяги компенсації. Місце зустрічі – Париж, 9 грудня. Прес-секретар російського президента Дмитрій Пісков підтвердив участь Путіна у саміті Нормандської четвірки. Очільника Кремля, а також президента України Володимира Зеленського та канцлерку Німеччини Ангелу Меркель прийматиме президент Франції Еммануель Макрон. На цій зустрічі мають обговорити питання врегулювання конфлікту на Донбасі та обміну полоненими. Принаймні на це сподівається українська сторона. Натомість у Кремлі поки не дають жодних прогнозів щодо результатів зустрічі Нормандської четвірки. Не буду висловлювати якісь очікування. Це дуже серйозна зустріч, довгоочікувана. Їй передував досить тривалий період перед тим, як ця зустріч була запланована. Була дуже велика перерва, це ми з жалем констатуємо, в роботі нормандського формату. Давайте не завищувати очікування, щоб потім не розчаровуватися і в той же час не занижувати, сподіваючись, що все-таки підготовка матиме свої результати. Слідчі ДБР проситимуть парламент зняти недоторканність з 5-го президента, а нині нардепа від «Європейської солідарності» Петра Порошенка. Держбюро розслідувань вже скерувало до Генпрокуратури проект повідомлення про підозру одразу за 2 статтями. Екс-гаранту закидають публічні заклики до повалення конституційного ладу і зловживання владою, яке спричинило тяжкі наслідки. За даними слідства, Петро Порошенко впливав на результати відбору членів Вищої ради правосуддя. Зазначу, що нині прізвище 5-го президента фігурує щонайменше в 13 кримінальних провадженнях ДБР. У документі йде мова про підозру у 5-го президента України у чиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 109 та частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Крім цього, слідчі ДБР також направили до прокуратури проект подання до Верховної Ради України про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності 5-го президента України, який наразі є чинним народним депутатом. Проект підозри Петру Порошенку писали не в ДБР, а в Кремлі, аби зіпсувати репутацію 5-го президента України. У цьому переконаний адвокат Порошенка Ігор Головань. За його словами, для директора ДБР Романа Труби справа проти Порошенка – останній шанс втриматися на посаді.
Так званий проєкт підозри, про який написав в телеграмі заступник глави адміністрації Януковича Портнов, а згодом скопіювала прес-служба ДБР, є нічим іншим, як російським замовленням на завдання шкоди репутації п'ятого президента. З останніх сил, чіпляючись за крісло, що швидко вислизає, директор ДБР Роман Труба викинув останній козир, ризикнув, хоча генеральний прокурор вже оцінив творчість Труби Портнова і оцінив негативно. Поспіх Труби і його наставника Портнова обумовлений не тільки близьким звільненням керівника ДБР. Не лише збереження власної національної ідентичності, а й розвиток кримськотатарського народу всупереч репресіям в окупованому Криму. Це ключове питання позачергового засідання виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар. Його напередодні провели у Києві. Зібралися делегати з багатьох країн, зокрема із Литви, Польщі, Туреччини та США. Приїхала й кримська делегація. Докладніше далі мої колеги. На засіданні представники кримських татар з Литви, Польщі, Туреччини, Румунії, США, України та численна кримська делегація, в числі яких члени виконкому і меджлісу, активісти кримсько-татарського національного руху. Муфті мусульман Криму, прочитавши молитву, побажав учасникам засідання плідної роботи. Vatanımızı azat etmeye, düşmanlarımızı yenmeye, azat olan topraklarımızda. Місце Ервіна Ібрагімова, члена виконкому, порожнє. 3 роки тому в Криму його викрали. Ервін Ібрагімов Бехлеєв. Чекаємо на Ервіна Ібрагімова. Де він зараз, ми не знаємо, але ми на нього дуже чекаємо. На порядку денному звіт президента Всесвітнього конгресу кримських татар Рефата Чубарова про виконану роботу виконкомом і меджлісом за цей рік. Він розповідає про проведені зустрічі, міжнародні перемовини, роботу з новим президентом України і акції на підтримку кримських татар, які проходять по всьому світу. Велика частина нашої роботи пов'язана з нашими партнерами. Це парламенти, уряди, і політики інших країн. Тобто ми, як кримські татари, включаючи нашу діаспору, намагаємося максимально залучити на допомогу Україні в її протистоянні з Росією додаткові сили тих країн, де представлена кримсько-татарська діаспора. Одне з гострих питань – забезпечення кримських татар, які вимушено залишили півострів, житлом. Ще 3 роки тому це питання обіцяв вирішити турецький лідер Реджеп Таїп Ердоган, побудувавши 1000 квартир. Але це питання далі проєкту ще не просунулося. За словами координатора проєкту Рустема Умерова, зараз вирішується питання купувати або ж будувати. По-перше, проблема з землею. Якщо зможемо отримати землю, будуватимуть квартири. Якщо ні, будемо думати над купівлею готового житла. Навколо цих 2 концепцій тривають перемовини. Сюди вимушені були виїхати багато людей, які пов'язані з політикою, журналісти, багато наших військових. Тих, хто бере участь у національному русі, потребують такої підтримки. Кримсько-татарську молодь турбує не тільки питання житла, а й те, що студенти розкидані по вишах різних країн світу і не мають комунікації. Тому пропонують створити асоціацію кримсько-татарських студентів і випускників. Направлення цієї асоціації буде допомога таким. Це абітурієнтам, студентам і випускникам. Абітурієнтам будемо допомагати на момент, хотим допомагати на момент подачи документов в университеты, студентам на момент обучения, то есть это различные стажировки, это различные предложения работы. Выпускников уже использовать больше для студентов, опыт выпускников, так как мы должны быть солидарны. Представники турецької діаспори підтримують молодь в їх прагненні і нагадують, лідери кримських татар, які в 1917 році скликали перший Курултай в Бахчисараї, Номан Челебіджихан і Джафер Сайдамет, теж починали свою діяльність з об'єднання студентської молоді в Туреччині. Член виконкому Джлял Чтен вважає, що така асоціація допоможе зберегти ідентичність кримських татар за кордоном. Якщо ми не будемо мислити, як Ісмаїл Гаспринський, про об'єднання тюркських народів, ті, хто живуть в Україні, стануть українцями. Ті, хто в Польщі – поляками, а ті, хто навчаються в Литві – литовцями. Ця молодь втратить як релігію, так і національну ідентичність. Членів виконкому турбує і те, що Росія намагається внести розкол серед кримських татар Туреччини. Лідер народу Мустафа Джемілєв в недавньому інтерв'ю заявляв, що російські спецслужби отримали 30 мільйонів євро для провокацій проти діаспор кримських татар, щоб ті погодилися на визнання Криму російським. Однак турецька делегація запевняє, росіянам не вдасться їх розколоти.
30 milyon dolar. Нехай Росія виділяє хоч 30 мільйонів, хоч 300 мільйонів доларів. Вони не зможуть розколоти єдність кримських татар. Я це впевнено заявляю. Кримські татари дуже сильні в політичних процесах. Окупантам переманити кримських татар на свою сторону не вдалося і в окупованому Криму. Член виконавчого комітету Зевджет Куртумеров каже, прагнення залучити кримських татар на вибори виявилися марними. У більшості кримські татари бойкотували і вересневі вибори до місцевих рад, і в окупаційний кримський парламент. Після оголошення виборів в нас з'явилося занепокоєння. Вже котрий рік в окупації, можливо, народ охолов, втомився від цих політичних процесів. Ми зі свого боку на кожній зустрічі дуа намагались пояснювати суть цих виборів. Хвала Аллаху, результати нас порадували. Наприклад, в Євпаторії явка на виборах склала всього 18%. Для припинення репресій в Криму проти кримських татар члени виконкому пропонують на міжнародних майданчиках більше говорити про утиски корінного народу. Представник кримських татар Литви Адас Якубаускас для звернення уваги до порушень прав людини на півострові пропонує провести міжнародну конференцію в литовському парламенті із залученням іноземних політиків. 21 год литовским парламентом объявлен годом истории и культуры литовских татар. И я думаю, что было бы целесообразно, поскольку еще совпадает другая дата в этом 2021 году, 580-летие основания Крымского ханства, поставить памятник основателю Крымского ханства Хаджи-Гераю в Тракае, в городе, где он родился. Для кримської делегації важливо, щоб міжнародні організації, що непокояться долею кримських татар, підтримували зв'язок не лише з тими, хто на материковій частині України, а й з тими, хто живе в окупації. Чтобы люди имели возможность не только где-то внутри в себя сохранять, да, понимание того, что они есть граждане Украины, что они есть представители того или иного народа или какого-то этноса, имели возможность реализовывать свои культурные права, свои права на выражение политической позиции и так далее, и чтобы максимально людям позволяли не забывать, что они есть свободными, и эту свободу у них никто забрать не может. На завершення засідання вирішили в наступному році, 8 серпня, провести засідання Всесвітнього конгресу в Києві. Минулого разу Всесвітній конгрес кримських татар збирався в 2015 році в Анкарі. Владислав Стужук, Шевкет Наматулаєв, Асан Емінов та Максим Кондратенко. Заман. АТР. У центрі Тбілісі спецназ розганяє демонстрантів, які заблокували вхід до грузинського парламенту. Проти мітингувальників силовики застосували шумові гранати і водомети. Напередодні люди звели поблизу будівлі намети і ніч провели під стінами парламенту, а зранку не пускали на засідання депутатів. Все через те, що грузинські парламентарі провалили виборчу реформу, яка передбачала запровадження пропорційної системи голосування. Демонстранти вимагають, аби вибори до парламенту наступного року відбулися за партійними списками. А ще вимагають розпуску Центральної виборчої комісії та відставки уряду. Такі новини цього випуску. Більше розкажу вже о 18-й за Києвом. Прямий ефір триває, тож не перемикайтеся. Найцікавіші фрагменти нашого ефіру дивіться на YouTube-каналі АТР. Дякую за увагу і до зустрічі. ДБР підготувало підозру та подання на зняття недоторканності з Порошенка. Проти Олега Ляшка відкрили справу через бійку з депутатом Герусом. Росія повернула Україні кораблі, затримані в Керченській протоці. Нормандська зустріч запланована на 9 грудня. Однак Кремль запропонував не завищувати очікування від саміту. Чи відбудеться все ж таки зустріч 4 лідерів і чи буде Крим на порядку денному? Про це говоримо зі Степаном Хмарою, народним депутатом України 1-го, 2-го та 4-го скликань. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР.
Сьогодні у Прайму Ждабаєв Іванна Климпуш-Цинцадзе, народний депутат від Європейської солідарності, голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Куди веде зовнішньополітичний курс влади? Підготовка України до зустрічі у нормандському форматі, коли питання Криму звучатиме на всіх переговорних майданчиках. Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Enfes, Qırım Tatar qavesi. Qırımны yaşatkan halktır. Qırım Umum Millet Gazeti әрбір ailenin milli timsalidir. Qırım millet, vatan devletimizni beraberlikte kurayıq. Qırım gazetine abone olmağa aşıqınız. Yarım yıllık abone fiyatı 581 ruble 10 kopek. Abone indeksi 61059. Bir yıllık abone fiyatı 1162 ruble 29 kopek. Abone indeksi 61060. Qırımны almaq, okumaq, vatanға sevgi aşılamaq. Her şeye rağmen, bir şeye bakmadan, kış biter bir gün ve gelir bahar. Gürleşir bahçeler, filizler bostan. Her şeye rağmen, bir şeye bakmadan. Saçılgan urluktan gül çiçek açar. Alınır bereket aziz topraktan. Her şeye rağmen bir şeye bakmadan. Badem, nar, laleler güzellik saçar. Süslenir, canlanır, hep yaşar vatan. Her şeye rağmen bir şeye bakmadan.
Ефір АТР триває, у студії Катерина Вишневська. І найближчу годину ми говоритимемо наживо про найцікавіші і найактуальніші події. Залишайтеся з АТР, нам є про що розповісти. Державне бюро розслідувань підготувало підозру п'ятому президентові. Чи посадять Петра Порошенка? Росія повернула Україні захоплені судна. Невдовзі почнеться буксирування до Одеси. Нормандська зустріч буде 9 грудня. Дату, зрештою, підтвердив і Кремль. Всі, хто долучився до прямого ефіру, дякую, що обираєте АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. І я вітаю в нашій студії Дмитра Пономарчука, громадського діяча. Добрий вечір. Добрий вечір, пані Катерино. Розпочнемо наше спілкування із такої новини. Державне бюро розслідувань скерувало до Генеральної прокуратури проєкт підозру Петрові Порошенкові, а ще й просять зняти недоторканність із нього. У коментарі АТР і у коментарі журналістам речниця ДБР розповіла деталі цієї справи. Давайте послухаємо речницю Державного бюро розслідувань. Це кримінальне провадження, воно розслідується ще з кінця травня цього року, тобто це не є, тому що там зараз з'являється деяка така інформація з сторони, в тому числі захисту п'ятого президента України. Ми розуміємо їхню позицію. Вони мають право, власне, в тому числі і інформаційно захищатися. З приводу того, що це там от зараз, власне, конкретно виникло, грубо кажучи, підстави для того, щоб повідомляти про підозру буквально там цього тижня або там буквально сьогодні. Це не так. Почули речницю ДБР. До речі, прес-служба Європейської солідарності анонсувала, що о 16:20 Петро Порошенко має вийти до журналістів і розповісти своє бачення цієї справи. Чекаємо на це, і як тільки він з'явиться, одразу почуємо і послухаємо п'ятого президента, чинного народного депутата. Пане Дмитре, а щодо цієї справи, що ви думаєте про цю підозру, про її проект і як тут можуть взагалі розвиватися події? Порошенка не посадять за жодних обставин при будь-якому президентові. Це така негласна домовленість втяглості президент від президента. Стільки підстав було порушити справу за президента Ющенка проти Кучми, так само, як візьмемо у Порошенка проти Януковича. Там, знаєте, все воно лише починалося, так, там ту справу, Майдан, зрештою все закінчилося тим, що Янукович гуляє собі по Москві, до речі, що цікаво, в супроводі управління державної охорони, яке надано українським посольством в Москві, і, знаєте, не відчуває себе таким, що він знаходиться чи під слідством, чи підозрюваним. Щодо Порошенка? Щодо Порошенка, це всією командою «Слуг» лише одне. Я думаю, не думаю, а впевнений, що це їхній черговий привід для того, щоб надати, знаєте, інформаційний привід. Всі у них події, що вони при владі, це лише інформаційні приводи, за винятком пару таких речей, як в Верховній Раді. Все решта, я думаю, оце мені навіть важко уявити, на що вони сподіваються. Яке розслідування Порошенка, на яких підставах. Я вам скажу, мабуть, ДБР в цій ситуації щось знає. Але ДБР – це як взяти голову сьогоднішнього Трубу, щоб щось, мені би хтось би сказав би, що це якісь катання, чи, знаєте, є якась довіра до цього голови ДБРу, ані жодної у мене нема. І тому, я думаю, оце вони похайпують, помусують. Це інформаційний привід саме з боку технологів влади. І все. Ну, взагалі, сьогодні був день такий багатий на підозри. Екс-нардепу Олегу Ляшку вручили підозру через бійку з нардепом чинним Андрієм Герусом. Давайте дивитися, як це було, як Ляшкові вручали підозру. Ця справа, зрозуміло, нічим не закінчиться, розвалиться, але вони не думають про те, що буде завтра. Сьогодні вони виконують політичне замовлення обмежити мою діяльність. Оце і все, для чого вони це роблять. А ви згодні з Олегом Ляшком? Як з громадянином, так. Звісно, я можу бути тут суб'єктивним, бо так склалося в житті, що Ляшко в мене колись працював. І
навіть попри те, що я суб'єктивний, я бодай розумію схвилювання Ляшка з приводу тих речей, за які він спробував був начистити Писа Герусу. Ну, от, власне, бачимо, як це так відбувалося. От, на вашу думку, тут все-таки більше у цій справі чого? Бійки чи якогось лобіювання інтересів? Найбільше тут справи, що йде війна. Кожна людина сьогодні знервована. Не може бути в такому суспільстві, яке знаходиться в стані війни з Московією, бути все спокійно. Я думаю, швидше за все, нерви здають у кожного. Інше питання – рівень політика, його міцність, потужність. Зрештою, політики такі самі люди, як і будь-хто. І я думаю, що у Ляшка більше підстав і знань мати претензії до Геруса, ніж у мене. А щодо взагалі перспектив цієї справи, от ви як думаєте, чи дійсно притягнуть Ляшка до Якщо взяти за духом і букви закону, навіть просто за буквою, мабуть, це лише, мені так видається, хуліганство. Герусу це не робить ані жодного. Він все ж таки, як кажуть, чоловік. Ось, і легкі тілесні ушкодження, не йди в політику, не отримай легких тілесних ушкоджень, іди на пасіку, збирай мед. Тут, бачите, все ж таки ще є такий момент, що чинний народний депутат все-таки у статусі нардепа є. Так. Я вам скажу, коли ухвалювали 16 січня 2014 року, скільки народних депутатів ухвалили диктаторських законів. Диктаторських законів, які призвели до розстрілу 118 громадян України на Майдані. Статус так є сьогодні. Але в цьому випадку, і я давно кажу, зараз цей пережиток, рудимент радянський, совєтський рудимент в Україні не потрібен. І ніякого тут криміналу я не бачу. Це є просто те, що називається справді чоловіча розмова. Так, Ляшко і Герус. Так, долучаємо до нашої розмови Тетяну Чорновол, народну депутатку попередніх скликань. Пані Тетяно, вітаю. Як мене чути? Добрий вечір. А щодо цієї підозри до Олега Ляшка, що взагалі думаєте про перспективи цієї справи? Навіщо це було зроблено? І от цю бійку з Герусом, як, власне, сприймаєте? Ви знаєте, я, так би мовити, давно в політичній діяльності, ну, з різних сторін, тобто і громадські активісти, як і журналісти, як політик, але от, скажімо, якось у цій сфері я давно. І, чесно кажучи, ну, такий учасник 3 революцій, і ще там Україна без Кучми, і помаранчевої революції, революції гідності, але таких прикладів політичних переслідувань в Україні ще не було. Бо інакше це назвати не можна. Я не є далеко фанатом Ляшка, це далеко не мій герой. Я дуже багато раз проти нього виступала, але в даному випадку йому порушили справу за його політичну позицію. Тобто такого ніколи не було. Тим паче, що даний конкрет взагалі дуже такий, ну, антидержавний. Я маю на увазі ту бійку, в яку поліз Ляшко, це була не просто якісь з'ясування особистих стосунків. Він фактично таким чином, у нього своя демонстрація політичної позиції. Це була демонстрація політичної позиції, але на захист державних інтересів. Тому що ту історію, яку затіяв Герус, ну, інакше ніж зрадою назвати не можна. І якщо, так би мовити, окреслити це коротко, то виглядає це таким чином. Росія віджала у України шахти по видобутку антрациту. Це відбулося ще в 2016 році внаслідок так званої блокади. Далі Росії цей антрацит не було куди дівати, тому що у неї власного антрациту дуже багато. Україна засвідчила принципову позицію, і цей антрацит було дуже важко Україні навіть через корупційні різні речі всунути. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, чи це є підставою взагалі битися і закон взагалі один для всіх? Говорю, почекайте, дайте я розкажу. Далі корупційні речі, деякі там обсяги антрациту Росія всовувала, але все-таки в неї антрацит лежав цей невикористаний. Зрештою, зараз Росія знайшла спосіб, що робити. Вона його перетворює на електроенергію, і зараз Герус купує цю електроенергію з цього кривавого антрациту. Це він провів цю правку до закону, щоб цей кривавий антрацит заводити в Україну. Тому Ляшко тут мав повне державне право демонструвати свою позицію, демонстрував він її такими методами,
Але методи, в принципі, в політиці України такі присутні давно. І тут Ляшка тільки можна сказати, що він займає правильну позицію, а переслідувати його за це політично, ну це просто нонсенс. Ну, тим не менш, є ж суди, є правоохоронні органи, вони могли туди звернутися, але бійка дійсно. Немає в нас судів, у нас немає правоохоронних органів, у нас суди і правоохоронні органи зараз під кураторством смотрящого Портнова. Людину, яка зрадила Україну, людину, яка вбивала активістів на Майдані і переслідувала, потім втекла до Путіна в Росію і там допомагала окупувати Крим. Оця зараз людина на смотрящій за судами. Куди ви збираєтесь звертатися? Дякую. Тетяна Чорновол, народна депутатка України попередніх скликань, була з нами наживо про бійку Олега Ляшка з Герусом. Ви згодні з позицією? Згодний, звісно. А в який спосіб політик Ляшко міг би захищати українські інтереси? Я не бачу. В даному випадку, якщо ви кажете суд, то хай буде суд. І Ляшко завдяки Герусові в цьому процесі ще раз повторить те, що ми не розчули у ВІП-залі аеропорту Бориспіль. Давайте перейдемо до наступної теми, бо Росія повертає Україні захоплені кораблі. У Міністерстві закордонних справ РФ, причому зазначили, що передають їх на відповідальне зберігання. У ВМС України, в свою чергу, повернення суден підтвердили. Давайте зараз послухаємо фрагменти заяв цих установ. Зазначені кораблі є речовими доказами в кримінальному процесі, що триває в Росії, про незаконний перетин нашого кордону. Їх передача на відповідальне зберігання українській стороні стала можливою у зв'язку з тим, що російські компетентні органи завершили необхідні слідчі дії щодо кораблів, і їх знаходження на території Російської Федерації для продовження кримінального процесу не потрібно. 18 листопада в акваторії Чорного моря розпочато процес щодо повернення українських катерів «Нікополь», «Бердянськ» та буксири «Яни Капу». Наразі українські буксири «Титан», «Гайдамаки» та пошуково-рятувальне судно «Сапфір» разом з катерами та буксиром розпочали рух в напрямку материкової України. А от щодо цих заяв, власне, у заяві МЗС Російської Федерації прозвучало, що це от якесь є повернення на зберігання. Оце найбільше, що ріже вуха. Як це так? Ми хто їм такі? Хто така Україна? Нагадаю, це незалежна держава. Трибунал зобов'язав повернути Який трибунал? Який? Міжнародний? Міжнародний трибунал, наскільки я зрозумів, визнав, що це акт піратства, вчинений державою Московією проти України. А тепер пірати віддають нам, господарям, власникам, суверенній державі на якесь зберігання. Вони що, очманіли, вибачте на слові? Вони будуть вирішувати, що нам віддавати на зберігання, тим більше, коли стосується нашого майна. Це заява повний цинізм, якщо не назвати кретинізмом. От давайте зараз... Вони віддають нам на зберігання наше майно. Вони будуть судити. Навіщо ці заяви можуть робитися? Бо вони, ви розумієте, світ визнає, що ця держава не те, що піратська, вона терористична. І Кремль терорист, і на чолі терористи сидять. Вони Крим відтяпали, вони Донеччину тяпають, вони хочуть всю Україну відтяпати. Ми з ким розмовляємо? Ми що, ви розумієте, мені видається, що коли вони пишуть подібні заяви, вони збиткуються з нас. Просто ці заяви взяти і в кошик туди під стіл. От зараз давайте послухаємо взагалі думку експертів і фахівців щодо цього повернення. ВТР АТР, капітан першого рангу ВМС США у відставці Гаррі Табах та екс-командувач ВМС України Сергій Гайдук сказали, що техніки на цих судах, ймовірно, вже немає і кораблі потребують оновлення щодо стану повернутих суден. Давайте почуємо думку фахівців. Я думаю, що тенденція, яка системно створена російською стороною, вона говорить про те, що ближчим часом ці кораблі не спроможні будуть виконувати завдання за призначенням і будуть потребувати капітального оновлення. Они совершили все равно, насколько я понимаю, насколько я слышу, может быть, это слухи сейчас, еще подтверждения нету, но я слышу, что аппаратура американская, которая стояла на этих кораблях, ее на этих катерах нету.
значит, они ее украли. Поэтому за этим надо проследить, как может быть, более внимательно. От таку думку висловили фахівці, власне, з військово-морської справи. Що думаєте, чи дійсно вони випотрошені, такі кораблі нам повернули? 100%. Вони випотрошили не тільки кораблі, вони сьогодні це роблять з усієї України. І звісно, щоб якби їм було злочинним способом дісталося ці кораблі в піратські, вони що зробили? Як пірати? Звісно, що вони зробили. І що вони, ви думаєте, щось підмастили, щось краще, притерли пил і повернули нам ці кораблі? Ні, вони повернули фактично металобрухт. Я думаю, швидше за все. Бо сподіватися на те, щоб вони те, що вкрали, повернуть цілості і сохранності, немає ані жодних підстав. А якщо так дійсно це підтвердиться, бо ще має бути верифікація, експертна оцінка цього майна, чи може це стати підставою для якихось нових судових звернень України? Всі ці підстави, навіть просто сам факт захоплення цих судів, уже мають лягати у справу для Гааги, для Міжнародного суду. Раніше чи пізніше суд відбудеться, і я думаю, серед тих сотень злочинів Московії проти України це теж має лежати там. Долучаємо до нашої розмови Віталія Сапковича, експерта з морського права, адвоката. Пане Віталію, вітаю вас. Обговорюємо зараз у студії повернення Росією захоплених кораблів. А що думаєте про, власне, підстави цього повернення, як це могло все відбутися і в якому стані можуть бути зараз ці судна? Розумієте, що щодо повернення, ситуація справді така досить цікава через те, що Росія, вона повністю відмовляється від того, що вона повертає ці судна в межах рішення трибуналу з морського права, тобто вони вважають, що вони просто їх добровільно повертають, хоча ми з вами прекрасно розуміємо, що в неї раніше було протягом року майже можливість повернення таких суден, але таке повернення добровільно не відбувалося. Тобто таке повернення відбувається тільки напередодні слухань, які мають бути в Гаазі з одного боку, а з іншого боку воно має бути напередодні теж якихось інших розмов. Також те, що стосується стану кораблів, звісно, цей стан кораблів ми маємо перевірити, тому що ми маємо зафіксувати ті пошкодження, які були, ті постріли, які в них відбувалися. Тобто нам потрібно на сьогодні це все документувати і для того, щоб підсилювати свою позицію під час розгляду справи в трибуналі. А пане Віталію, а от щодо самого факту цієї передачі, як це відбувається, які мають документи підписати сторони, і от власне, якщо дійсно у цьому акті такому прийому передачі буде звучати відповідальне зберігання, чи це не стане підставою говорити про юридичне визнання анексії? Я скажу, що передача кораблів на відповідальне зберігання однозначно не може з точки зору законодавства вважатися визнанням анексії. Але приймати кораблі на відповідальне зберігання і визнавати те, що це є речовими доказами в якомусь кримінальному провадженні іншої країни, це ми будемо самі собі заперечити, що ми їх отримуємо не в рамках виконання наказу Міжнародного трибуналу, а те, що ми їх добровільно отримаємо від Російської Федерації. А от із заяви, власне, ВМС США, от взагалі, чи ми маємо так дійсно, це само по собі розуміється, що ми ці кораблі приймаємо у рамках виконання РФ зобов'язань, які на неї поклав Міжнародний трибунал морський? Просто є багато речей, які ніби саме собою вважаються, але, на жаль, документи мають вищу силу, ніж наші слова, ніж наші думки. Тому, якщо ми це приймаємо в рамках виконання рішення Міжнародного трибуналу, то це необхідно зазначати в документах. Дякую. Віталій Сапкович, експерт з морського права, адвокат, був з нами наживо, власне, прокоментував, як може відбуватися юридично це передання майна від Росії до України. Повернення має бути за логікою, простою логікою, навіть не будучи правником, фахівцем з морського права. Я вам скажу, я як міг ухвалити морський трибунал передати
агресорові на зберігання відповідальне Наскільки я жертві. розумію, це Ми різні жертва два агресії. документи. Морський трибунал не міг такого ухвалити, передати жертві на відповідальне зберігання. Це заявляє Московія. Тут, звичайно, що за всією трибунал це логікою. не може Звісно, сказати. не може. І не може. Чому не може? Бо це випадає з логіки, будь-якої людської логіки. Ну, навіть бачите, тут найправнішої. Росія, власне, з цієї заяви Росія все, що завгодно може не говорити. визнає Вона трибунал. говорить, що Крим провів референдум і тому повернувся в лоно великої матушки Росії. А ми ж то знаємо, зелені чоловічки. Ми ж кадри бачили і їхні дії, військові дії. Інше питання, чому Україна не дала тоді була жорстку військову відсіч, але це інше питання. А в цьому Тут мова випадку про що? Що вони можуть надати папірців, в яких написано, ми вам передаємо на зберігання. Вони надають все, що завгодно. Вони вже збиткуються і роблять це, надають. Я питаю лише одне. А морський трибунал це постановив передати на відповідальне зберігання? Морський трибунал повернути, для морського постановив. повернути, не на відповідальне зберігання. Ми що, для морського трибуналу якась колонія? Чи якась, вибачте на слові, Башкортостан? Що от вони вважають суб'єкт федерації. Трибунал це не ухвалював. Це не слова ухвалював. лише Російської Росії. Федерації. Так я кажу, взяли і на смітник. А ще краще би зробили, коли б Пристайко назвав би свої речі і своїми іменами, міністр закордонних справ, і сказав, будь ласка, нам не вказуйте, не будь ласка, просто не вказуйте, що нам відповідально зберігати, а що не зберігати. Це наше майно. Ви загарбники, ви його захопили. Ви тримали, все це має бути ув'язнені, теж вони раніше чи пізніше мають компенсувати. Ну, раніше чи пізніше, я думаю, їх не буде. І ще питання, хто це буде компенсовувати за Московію. Так, ну, звичайно, що просто так Росія ніколи нічого не робить. Ні, це що повернення значить? Казали, і Совєтський Союз теж ніколи це нічого. повернення, воно якось так лягає у цю дискусію щодо нормандської зустрічі. Так відбудеться Мабуть, вона чи так. ні? От речник президента Російської Федерації Дмитрій Пєсков підтвердив, що саміт у нормандському форматі дійсно запланований на 9 грудня у Парижі. І за словами того ж Пєскова, у рамках підготовки до цього саміту у Путіна заплановано телефонну розмову. Давайте зараз подивимось і слухаємо, яку. Телефонна розмова буде багато в чому пов'язана з підготовкою до нормандського формату, який зараз запланований на 9 грудня. Це дійсно так. Підготовка ведеться і вже вступила в завершальну стадію. Чи дійсно вона ведеться, ця підготовка? І якщо я правильно розумію, то рішення на таких самітах не ухвалюється, воно там лише імплементується. З тим нормандським форматом великі проблеми. Бо коли була заява України про можливий вихід з Мінська, мається на увазі так звані угоди. Угоди їх це називає лише терористи і агресії. Вони ніякі для України не угоди. То я бачу, що вони будь-яким спосіб перед світом показують, бачите, ми віддали кораблі, ми це щось там виконуємо, ну як вони виконують морський трибунал, ми зрозуміли. Я думаю, швидше за все, у них не так просто іде вплив на нормандський формат, бо Макрон, як президент Франції, наскільки я бачу, піддається нищівній критиці в самій Європі, як угодовник посіпака Московії. Це є такий факт. І закінчує Меркель, до речі, як канцлер своє перебування. Тобто там уже цей нормандський формат висить на волосочку буквально. Що вони збираються вичавити з нормандського формату, у мене лише питання. Треба негайно вийти з Мінська, а з нормандському формату знову наполягати, я думаю, швидше за все це буде набагато перспективніше на будапештський формат. З залученням тих, хто давав гарантії України. Хай це буде пізно, але раніше чи пізніше справедливість переможе. Ну от взагалі Росія неохоче так коментує це проведення нормандського саміту і досі не зрозуміло остаточно, чи буде він чи ні. Ну взагалі, от які ваші відчуття? За чиїм сценарієм ми зараз ідемо? Мене цікавить місце проведення нормандського формату. Де вони кажуть? Вони сказали... Париж. Парижі. Добре. Чому? А Франція підтвердила, що в Парижі?
Чи це Пєсков хоче так в Парижі? Ні, це було повідомлення ЗМІ, що це буде у Парижі. От Пєсков, власне, підтверджує, що планується така зустріч на 9 грудня. На дату. На 9 грудня у Парижі. Він сказав у Парижі. Він сказав. Мабуть, вони обговорюють. Але А це... Я думаю, Це суттєва відмінність дуже буде? Відмінність чому? Бо нищівна критика в європейській пресі політики Макрона, як президента Франції, який пішов, ледь, знаєте, казали, що останнім французом, який був за Францію, з нинішніми умовами, був Наполеон. Ну, Наполеон, зрештою, спалив Москву. Ось. А після Наполеона не було жодного лідера Франції, чи короля, чи прем'єра, чи президента. Ну, таке от пишуть. Правильно пишуть. Якщо взяти з Де-Голля, Помпіду і решта, то виходить, може їм і хочеться, і пасує провести все в Парижі. Ну, у мене такі, знаєте, сумніви. Я не буду тут гадати на кавовій гущі, буде чи не буде. Але швидше за все, виходячи з того, що все ж таки те, що зараз очікується зміна поколінь лідерів в Європі, швидше за все, що воно не складається так, як вони хочуть. І завжди я помітив таке. Кремль акцентує увагу саме тоді на тих аспектах, коли воно відчуває, що воно хитається. Ну, добре, давайте краще послухаємо нашого міністра закордонних справ Вадима Пристайка. Він казав, що МЗС є альтернатива мінським угодам. Про це розповів в інтерв'ю РБК Україна. Давайте почуємо голову МЗС. Я вже багато разів говорив, що це може бути операція з підтримання миру. Мінським процесом вона взагалі не передбачена. І навіть коли її лідери обговорюють, виникає справедливе питання. Так ми виходимо з мінських угод. Тобто я не сказав нічого антимінського. Навпаки, лідери давно вже обговорюють можливість змін, які передбачають можливість місії з підтримання миру. От ця заява, що з неї випливає? Що у нас є якийсь план Б? Випливає з того, що Пристайко росте на очах як дипломат. Лише одне, такий толеранчик. Розумієте, сказати так, щоб сам чорт ногу зламає, що він мав на увазі. Це дипломатія. І, мабуть, я думаю, не найкраща дипломатія, яку мавпує Україна. У кого? Мабуть, у Талейрана. У кого? Талейран такий був. Тричі міністр закордонних справ при різних режимах Франції. Ну, дійсно. Він здавав і Наполеона, і потім знову той обрав. Ну, то таке. А дійсно, чи є в нас альтернатива мінським цим домовленостям? Лише одна. Взяти і вийти. Відкликати всіх Кучму. Отих, до речі, учасників Україна, Київ, не може відкликати так званих ватагів цих ДНР, ЛНР. Лише представництво України. Там велике питання. Що там робить зараз Кучма? Ще є, здається, там? Так. Є. Що він там робить? У мене лише одне питання. Я б взагалі сказав, Леонід Данилович, а що ви робите? Якщо це велика честь їздити туди від України, то це не велика честь. Бо лише пару заяв було. За всю історію Мінська. Пару заяв було. Десь, де він сказав, що... А потім же ж його прес-секретарка і спростувала його слова, то я тут був в студії, ми ще визначали, він герой чи не герой. А тут виявилося, що вже його прес-секретарка спростувала, що з переляку сказав Кучма, сказав, що, дай Бог пам'яті, що з цими ватажками ДНР, ЛНР взагалі треба говорити як щось там з лідерами терористів. От таке щось подібне було. Ну, якщо дійсно говорити про ці і мінські домовленості, і нормандську зустріч, то тут багато питань викликає цей так званий особливий статус. Що думаєте про нього? Буде пролонговано чинний законопроект? Після абсолютного відведення, безумовного відведення агресора з теренів України. Про який статус може бути мова? Поки стоять московські війська на Донеччині і Луганщині, розмови про особливий статус бути не може. Це як виходить, що вони окупували Україну, захопили в полон українських громадян, а тепер кажуть, дайте їм статус. Який статус в стані агресора? Ми повинні давати їм статус. Який статус?
Наші сепаратисти хай залишаються нашими сепаратистами. В Україні достатньо сил розібратися зі своїми рідненькими, вороженькими, в даному випадку є сепаратистами. Так, йдемо далі. У «Газпромі» озвучили умови, за яких буде подовжений або укладений новий контракт із «Газпромом» з «Нафтогазом» про транзит газу. Давайте подивимося фрагмент цієї заяви. Необхідними умовами продовження діючого контракту або укладення нового договору є відмова обох сторін від всіх взаємних претензій в міжнародному арбітражі та припинення всіх судових розглядів, скасування рішення Антимонопольного комітету України про накладення на «Газпром» штрафу за нібито порушення економічної конкуренції, відгук клопотання «Нафтогазу України» про ініціювання Європейською комісією розслідування проти «Газпрому». Долучаємо до нашої розмови Михайла Крутихіна, експерта нафтогазового рынку. Михаил, добрый вечер. А как можно вообще расценивать эти условия этого контракта и о чем вообще это заявление, что какие тут интересы у «Газпрома»? Добрый вечер. Это не просто заявление, это ультиматум. И заведомо приемлем для украинской стороны. Но, во-первых, там говорится о продлении старого контракта. А с кем продлевать старый контракт? С 1 января оператором газотранспортной сети Украины будет уже новая компания, а не «Нафтогаз Украины». Поскольку уже утверждена схема анбандлинга, так называемого. Там еще через запятую новый контракт звучит. Но новый контракт надо заключать не на старых условиях, а на новых, с совершенно новой компанией. То есть с компанией «Магистральные газопроводы Украины» или ее вышестоящей компании, которая будет вести от ее имени переговоры. То есть это уже условие совершенно никуда не годится. А второе, это, давайте простим «Газпрому» все, что «Газпром» должен заплатить. А «Газпром» еще в 2009 году в своих двух соглашениях о поставках газа и о транзите газа через Украину, там есть пункты, где говорится, что решения Стокгольмского арбитража, они обязательны для всех сторон, никакому обжалованию, никакой апелляции не подлежат, и их надо неукоснительно выполнять. Михаил, а есть ли вообще у «Газпрома» основания такое требовать и ставить такие ультиматумы, какое-то законодательное или фактологическое? Нет, это чисто психологическое обоснование. Дело в том, что когда впервые прозвучало решение Стокгольмского арбитража, «Газпром» в своем бюджете выделил деньги на выплату вот этого штрафа. Он даже выделил с запасом 4 с лишним миллиарда долларов. Не 2 миллиарда 600 миллионов, как постановил Стокгольмский арбитраж тогда, а уже даже большую сумму. Но «Газпром» не может начать выплаты этой суммы, пока он не получит разрешение из Кремля. А там у нас есть президент, который не может себя заставить что-то платить украинской стороне, вообще что-то, поскольку в этом случае он будет считать себя лузером, побежденным. И никакие компромиссы для него психологически невозможны. То есть вот это главное препятствие. Есть обязательства «Газпрома», которые надо выполнять, и есть психология, ничего платить не будем. Вот это главное препятствие к достижению нормального соглашения о транзите между двумя хозяйствующими субъектами, между украинской компанией и российской. Дякую. Михайло Крутихін, експерт нафтогазового ринку, був з нами наживо. Дмитре, буквально 30 секунд у нас залишається. Що ви взагалі думаєте про ці ультиматуми і про цю ситуацію з транзитом газу? Московія конвульсує, в конвульсіях, по всіх фронтах. Нарешті вони дочекалися те, на що заслуговують давно. І газ туди входить як само, як і повернення наших кораблів, і це газ. Тобто все йде по плану. Дякую. Дмитро Пономарчук був гостем нашої студії. Далі ефір ЕТР продовжить випуск «Заман» кримсько-татарською. Про найсвіжіші новини вам розповість Ельмас Асан. Нагадую, що найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете переглядати на нашому ютуб-каналі ЕТР. Я, Катерина Вишневська, прощаюся з вами. Передаю інформаційну естафету моїй колезі Гульсум Халіловій. Залишайтеся з ЕТР і дякую, що довіряєте.
У Києві пройшло засідання виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар, що обговорили разом з активістами, і які стратегії деокупації Криму є в Меджлісі. Вилов риби в Азовському морі. Росія і Україна дистанційно підпишуть договір про розподіл квот на вилов риби. Що для України означає цей документ і чи можна це розцінювати як державну зраду? Про це говоримо з громадським діячем Ерфаном Кудусовим в Бугунь на телеканалі АТР. ДБР підготувало підозру та подання на зняття недоторканності з Порошенка. Проти Олега Ляшка відкрили справу через бійку з депутатом Герусом. Росія повернула Україні кораблі, затримані в Керченській протоці. Нормандська зустріч запланована на 9 грудня. Однак Кремль запропонував не завищувати очікування від саміту. Чи відбудеться все ж таки зустріч 4 лідерів і чи буде Крим на порядку денному? Про це говоримо зі Степаном Хмарою, народним депутатом України 1-го, 2-го та 4-го скликань. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Айталар ки әрбір құш ювасында көргенні күтер. Gerçekten de aynı öyledir. Her bir şey aileden başlanar. Elmira Hanım 17 yaşında hayga çıktınız. Nasıl hissettiniz özünüzü? Ertedegil mi ya da tamam vakti mi? Ana baba tanıştırma tarafında da bir yaxşı tarafları var. Çünkü bizim milletimizde de, urf adetimizde de, dinimizde de ana baba razılığı olmak gerek. Ana baba razılığı olmasa o oranda yaxşı kurulmayır. Aslında limonlarını nasıl oturtmak gerek? O fideola ya da onu danye saçmak gerek ya da terek. Bu tereklerini fidesini yapmak gerek, tamırlatmak gerek. Niçin bu tatlı? Çünkü bunun limon meyvasında şekeri ziyade ekşisine koruyor. Sağ olunuz, bayağı şeylerini endi öğrendim. Nasıl limonu seçmek gerek bileyim. Hibrit limon olmaganını da öğrendim. Analarımız uzun balalarına tek ana tilde laf etmek gerek. O bala doğandan, kundaktan o tilini eşitip otursa, unutsa bile o tilini osken son, bir de kitabını açkanda o öğrenip aklına düşürecek. Çünkü o onun kanına sınmış olacak. Niçin Kazak değilsin? O Tatarca laf etmeyi bilmiyor dedi. Bu balanın düşüncesinde Kırım Tatarca laf etmeyi bilmegen adam Kırım Tatar değil. Umani Suriye'de gelir. Nice mali çatırlar. Bunun bir tarafı çöl, bunun bir tarafı bahçe bak. Maşallah, papaganlar seninle beraberlikte anda şiir ayttılar. Eğer uçaklar uçman olsa, перекладной arabalarla keter edim, ya jayau keter edim. Ben de ketem soy soplarına ne zaman kuda geleceksiniz Mustafa bekli. Nasıl yaşar bir koy işte Kalıman çetinde. Babam aytı bak sen onda ketersin, boldurarsın, talarsın, Mustafa'dan ayrılmak istersin. Ancak bak biz Mustafa'dan ayrılmayacağız. Sevgi insanın şalaşlarda yaşalınayken başladım yantıklar yapmaya. Sözsüz anlayak birbirimizin. Kapımız her vakit millet için açık. Bazar günü Gönül programmasının musafiri Kırım Tatar Kadın Kızlar Ligasının reisi Mustafa Cemilev'nin ömür arkadaşı Cimat erbabı Safinar Cemileva. Kiev'de saat 19'da, Kırım'da saat 20'de seyretiniz.
Assalamu alaikum, efirde zaman bugün noyabr'ın 18'i studiyada sizler için men Elmaz Hasan çalışam. Rusya zapt etken Berdyansk ve Nikopol katerleri yani Hapu bukseri Ukraynaga kaytarıla. Bu malumatını Ukrayna'nın Arbi deniz kuvvetlerinde tasdikladılar. İdare yol başçısı Igor Voronchenko hayt etkenine göre kaytaruf devam etti. Şimdi gemiler bir taraf sularda ve Odessa tarafına yol ala. Gemiler nasıl alda olganını belli değil. Dışişler Nazirliğinde kayıt etkenlerine göre 3 gemi ve 24 denizci Rusya tarafından zapt edilgeni boyunca tazminat tölemesini talep edecekler. 3 gemide olgan Ukrayna denizcilerini Ruslar keçkensine noyabr'ın 25'inde Kerich boğazında tuttu. Ular tek 10 aydan Rusya esirliğinden azat edildi. Ми їх прийняли. Вони зараз знаходяться в траверзі миша Такіль в нейтральних водах. Ми їх описали, прийняли в тому стані, який вони нам передали. Будемо розбиратися ретельно, що там було і що там є. Ukrayna gemileri kaytarılgan son 24 denizciге karşı açılgan cinayi iş Rusya tarafından kapatılacak. Bunu esirlerini korçalagan advokat Nikolay Polozov aytты. Polozov'un fikrine göre Rusya'ya yapmak gerek olgan hareketlerini Birleşken Milletler'in deniz hukuku boyunca tribunalı Mayıs ayında belgiledi. Mahkeme kararına göre gemi ve denizciler azat edilmek gerek edi. Buna bakmadan tecavüzcü devlet cinayi davanını toxtatmadı ve onlarını sınırını kanunsuz geçkenini de xabatlay. Ama mahkeme kararında da bir becerilmegen madde var. Пункт, который обязывает обе стороны воздержаться от любых действий, которые могут осложнить или продлить спор. Поскольку заявление Украины касается иммунитета военных судов и членов экипажей, то уголовные преследования лиц, обладающих иммунитетом, является безусловным осложнением этого спора. В этой части для России в контексте рассмотрения дела Международным трибуналом, естественно, разумным решением является прекращение этого дела. Көрішев Парижде декабрьнің 9-ында keçirilecek. Rusya prezidentinin matbuat katibi Dmitry Peskov onun patronu Narman dörtlüğünde iştirak edeceğini tasdikladı. Vladimir Putin'ni, Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenski'ni ve Almanya kansleri Angela Merkel'ni Frankistan prezidenti Emmanuel Macron karşılayacak. Bu Körüşev'de memleketlerinin liderleri Donbass'ta olgan cenkni ve esirler dönüştürülüğünü müzakere etmesi gözde tutulan. Bunu Ukrayna tarafı umut besley ama Kreml'de Narman Körüşev'inde ne beklegenlerini aytmaylar. Буду висловлювати якісь очікування. Це дуже серйозна зустріч, довгоочікувана. Їй передував досить тривалий період перед тим, як ця зустріч була запланована. Була дуже велика перерва, це ми з жалем констатуємо, в роботі нормандського формату. Давайте не завищувати очікування, щоб потім не розчаровуватися і в той же час не занижувати, сподіваючись, що все-таки підготовка матиме свої результати. İşgal etilgen Kırımdaki repressiyalarga bakmadan Kırım tatarlar öz milli kimligini saklamakla beraber halkımızın inkişafı üzerinde çalışmak gerek. Bu dünya Kırım Tatar Kongresi'nin icra şurası toplaşımında köterilgen en mühim meselelerden biri oldu. Tedbir Kiyev'de geçti. Körüşev'de Kırım Tatar yaşlarının birleştirilüğü, Ukrayna'nın kıta kısmına mecburin köçken Kırım Tatarlarını meskenle teminlev gibi meseleler müzakere edildi. Sonunda Kongresinin Nevbeteki toplaşımının konu ve yerini de belgelediler. Tafsilatlı Califhamızda hikaye etili. Топлашувга Литвания, Полония, Түркия, Романия ve Amerika Birleşken Devletleri Ukrayna temsilcileriyle işgal etilgen Kırım'dan kelgen vatandaşlar toplandı. Kelgeler arasında Meclis ve İcra Komiteti azaları Kırım Tatar Milli Hareket'in faalleri de var edi. Kırım Müslümanlarının muftisi tedbirini duanyen açıp semirli geçirgenini tiledi. Vatanımızını azat etmeye, düşmanlarımızı yenmeye, azat olan topraklarımızda yeni nesillerini yetiştirmeye, medeniyetimizni, dinimizni, mirasımızını, tilimizni ihya etmeye nasip eyle ya Rabbi.
Ижра комитет азасы Эрвин Ибрагимовның яра бош тұра. Оштене велсі Қырымда қырсызланды. Эрвин Ибрагимовны беклейік. Эрвин Ибрагимов не olduğunu bilmeyik. Ama biz onu her vakit bekleyik. Күн тәртібінде Бұтын Дүния Қырым Татар Конгрессінің президенті Рифат Чубаровның эсабаты бар еді. О ижра комитет ile мешлесін ішіне екінші. Чубаров кечкен бір сыра күрішівлер, халқара анлашмалар сталянған яны президентін субеті ве мұнасибеті, дүнияда Қырым татарларға десте көстерген ве кечірілген акциялар ақында сөз көрсетті. Велика частина нашої роботи пов'язана з нашими партнерами. Це парламенти, уряди, політики інших країн. Тобто ми, як кримські татари, включаючи нашу діаспору, намагаємося максимально залучити на допомогу Україні в її протистоянні з Росією додаткові сили тих країн, де представлена кримско-татарская диаспора. Көтерілген мәселелер арасында Ярамададан мешбурын көчкен Қырым татарларының ев мескенен темінлев мәселесі бар еді. Ушсене версі Түркия президенті Реджеп Тайып Эрдоған бин ев мескенін құрылышына пара айрылacağına ишандырған еді, ама бұндан сон ешінің девамы көрінмей. Леханын координаторы Рустем Умеровның айтқанына көрі, ев мескенін сатын алынуы яда құрылуы мәселесі музыкретілмекте. Біріншісі бір топрақ мәселесі тұшынайық. Егер топрақ алынса, квартиралар yapılacak. Алынмаса, бекім сатын алынacak. Yani bu екі концепт мәселесінде мүзәкерелер алып барыла. Политик адамларымыз чыға, мында yaşayacaklar, gazetecilerimiz var, gazilerimiz var, başka arkadaşlarımız var. Yani milli harekette бекім оларға destek amaçlı. Қырым татар яшыларына ratсызлаған мәселе тек ев мескен мәселесі дегіл. Олардың фукріне көре дүнияда дыңқатылған яш мутихасызлар ве студентлер арасында коммуникация жоқ екен. Бұл мәселені чезмек үшін мезун ве студентлер үшін Қырым татар ассоциациясы құрмасы теклиф етілді. Украинaya ya da yurt dışına yurt dışı üniversitesine kırgen zaman böyle ev meselesi çözmek, yardım etmek isteyimiz. Son mesela diplomalarının ve farklı dokumentlerinin de böyle yardım pek çok gerek ola ve men kendim öğrenci olganım için men bu problemlerden birkaç yıl evvel geçken edim. Türkiye'li diasporamız yaşlarının hayesine kol tuttu. Onlar Қырым татар халқының лидерлері 1917 senesi 1. құрылтайны Бақчысарайда мейданға кетіргенлері, Номан Челбиджихан ve Джафер Сейдамет өз ижадыны Түркиядегі студенттеріні бірлештіру жолынан башлағанын хатırlatты. Ижра комитет азасы Жилялыченің фікріне көре, бұл ассоциация әжнеби мемлекетте yaşаған Қырым татарларға өз милли кімлігіні сақламаға себепчі olur. Eğer biz İsmail Gasparalı gibi düşünmeyeceksek, o zaman biz Ukrayna'da Ukraynalı olacağız. Polonya'da okuyanlar da Polonyalı olacak. Litvanya'da okuyanlar Litvanyalı olacak. Bu çocuklarımız hem dinlerini kaybedecekler hem kimliklerini kaybedecekler. Bence en önemli şey bu. Bunu niye konuş? İcra komitetinin azaları Rusiya Türkiye'de yaşayan Қырым татарлар arasındaki münasebetlerini bozmak üzerinde çalışkanlar rahatsızlay. Ama Türkiye'li heyet bunu Rusiya amelge geçirip olamayacağından emin. Қырым tatar halkının lideri Mustafa Cemilov verilgen intervyusunda Rusiya mahsus hizmetlerine 30 milyon евро verilgen hakkında aytkan edi. Onların maksadı Қырым tatar diasporamızga karşı provokatsiyalar teşkil etip, sonunda Қырымның Rusiyaga ait olganını tanımasını teminlemek. 30 milyon dolar değil 300 milyon para ayırsa Rusya, Türkiye'de Kırım Tatarların birliğini beraberlerini bölemeyecek. Ben bunu size söyleyeyim. Türkiye'de Kırım Tatarları siyaseten çok güçlüdür. İşgalciler Қырым татарларını Қырымда da öz tarafına çekip olamadı. İcra komitetinin azası Zücet Kurtumerov Қырым tatarlarını saylavlar denilgen tedbirlerine celip etip olamağanından emin. Қырым татарларының çoğusu yerli şura ve Қырым parlamentine geçirilgen saylavlara itiraz etip iştirak etmediler. Olar işgalcilerге da bir kere öz münasebetini göstergenler. Bu saylavlar ilan etilgen son bizde pek çok rahatsızlıklar peyda oldu. Çünkü işgalin bayağı vakti geçti. Dedik halkımız indi bekim suğu başlagandır, bezgendir çok şeylerden desek. Onun için biz taraftan da biz indi görüşken yeri dualarda aytma tırıştık, anlatma tırıştık. Allah'a şükür neticesi bizni pek kuvandırdı.
Ярамадада Қырым татарларының тақып етілуіні жоқ етмек үшін Ижра комитетінің азалары халқыра минберлерде тамыр халқының евлерінде япылған тінтуфлер ақында зиядечі айтмақ керек деп қайдеттілер. Литваниядagi Қырым татарларының векілі Адас Якубаускас Ярамадада инсанларының ақлары бозылғаны желп етмек үшін Литвания парламентінде халқара конференция кешірмеге теклиф етті. Бунин бирабер анда эшнеби саясатчыларына давет етмек мүмкін олacak деп қайдетті. 21 год литовским парламентом объявлен годом истории и культуры литовских татар. И я думаю, что было бы целесообразно, поскольку еще совпадает другая дата в этом 2021 году, 580-летие основания Крымского ханства, поставить памятник основателю Крымского ханства Хаджи Гираю в Тракай, в городе, где он родился. Қырамдан келген делегация залары қайдеткеніне көре, халқара тәшкілатлар Украинаның қыта қызмында яшыған Қырым татарларынан бирабер, Ижғал алтында яшыған ватандашларынан бақ тұтмақ керек. Чтобы люди имели возможность не только где-то внутри в себя сохранять, понимание того, что они есть граждане Украины, что они есть представители того или иного народа или какого-то этноса, имели возможность реализовывать свои культурные права, свои права на выражение политической позиции и так далее, и чтобы максимально людям позволяли не забывать, что они есть свободными, и эту свободу у них никто забрать не может. Тедбірдің соңында Бұтын Дүния Қырым татар конгрессінің келешек топлашуы 2027 август айында Киевде кешірілмесі планлаштырылды. Соңғы кере Бұтын Дүния Қырым татар конгрессінің топлашуы 2015 сенесі Түркияның Анкара шерінде кечті. Эльвина Сидбулаева, Шевкет Наматулаев, Владислав Стужук, Асан Аминов, Максим Кондратенко. Заман АТР. Ишғал етілген Қырымда 5 яшында Дарина Пилипенканен ведалаштылар. Оны огей бабасы өлдірген. Жинайетіні гизлемек ечун есе жесетіні евінден ұзақ олмаған бір ерде комген. Бұақта вене үшін Ахяр живарында оденлер құрығаны, вене үшін Қырымны қорқулардан орманлар янғаны ақында Невбетеки Алевхамыз. Қызчық 6 яшына қадар етмесіне бір қаш күн қалған еді. Дарина Пилипенко ғайып болғаны ақында малюматының ноябрның 13-де оны өлдірген огей бабасы хабер етті. Оның сөзлеріне көре қызчық Ақшейх районы Крапоткино көйінде евде шығып қайтмаған. Sonra огей бабасы өлдіруде қабатыны таныды. Рус тақиқатшылары қаза себебіні шымдылық да білмей. Даринаны соңғы елға ұзғармақ үшін yüzlerce инсан келді. Бір қач күн девамында есе ерлі сәкелері ғайып болғаны кебі танылған қызчықны қыдырған еді. Женазеге келгенлер өлдірілген баланың анасыны тенқық ете. Чүнки қаза олған вақыт Оқтайда чалыша екен. Ишғалжылар Олег Зубковның айванат бақчасындан қонур аюларыны құртармаға қарар алды. Ингушетия пайтақтының сабық елбасшысы Беслан Цычоев айванларыны Қырымлы иш адамындан алмаға теклиф етті. Чүнки Зубков оның айванат бақчаларындан олған 30 аювны өлдірмеге ишандырды. Чүнки оларға вакцинация yapып оламай. Ветеранлар қызметі есе аюларға вакцинация yapılmasını талап ете екен. Бұндан евел ишғалжылар Арсланларға зиярет кечіргені үшін она қаршы жинай дава башлатқан еді. Арсланларының бірі зияретчіні тішлеген екен. Иш адамы 2014 сенесі Қырым ишғаліне қол тұтқан еді. Ләкен бұл она ярдым етмеді. Шымды оның айванат бақчалары ішіні тоқтатажақ олалар. Ишғал етілген Қырымда автодевамында 7 орман янгыны. Ен бұйық янгын дайыр аланда олған. Янгын та ноябрның 16-сында башланды. Тахминен 5 гектар орман янды. Сөндірівге мақсус техника желп етілген. Ахмежет районында янгын орманының 52 гектарына тарқалды. Ишғалжыларының мәліметіне көре атеш сөндірілген. Кечкен автодевамында Қырымда құрғықлықтан 174 янгын аюз берген.
Ишгал етілген Қырымда Невбетікі экологик фелакеті Байдар Вадиясынде гол құрыды. Суда елінің башында жойылып башланған. Шымды есе гол олған ерде бош ер. Ерлі сәкілер айтқанларына көре, гөлде су құрыжылық өткерілгенінден себеп ғайып болған. Гол живарында сонки вақытлары сық-сық құрыжылық техникасы көріне екен. Ратланычылар ярыне канализация боролары. Кефеде шифахани территориясындан Черкев сулары темізлеместен денізге аха. Ерлі сәкінлер Черкев сулары денізге ташланмасы üçün қойылған борунын ресімлеріні іштимай ағларда пайлашты. Сәкінлер айтқанларына көре, сасықтан ялыда чоқ бұлынып болмаға қиын. Қара дениз бұлаштырмалғанының бұл бірінші вақиясы дегіл. Эвел іштимай ағларда, Коктебеляларда Черкев сулары аққаныны көстерген видео пейда олған еді. Надия Михайлова, Заман, АТР. Bu saat hazır olğan sonki haberimiz edi. Efirimizni bugün yayını devam etti. Men ise sizlerden gelecek yayınlarımızga kadar sağlıklaşalım. Айталар ки әрбір құш ювасында көргенні күтер. Керчектен де айны ойледір. Әрбір шей айледен башлана. Эльмира ханым, 17 yaşında қайға шықтыңыз. Насыл исеттіңіз өзіңізні? Ертедегіл ма? Яда тамам вақыты ма? Ана баба таныштырма тарafında da bir yaxşı tarafları var. Çünkü bizim milletimizde de, urf adetimizde de, dinimizde de ana baba razılığı olmak gerek. Ana baba razılığı olmasa o oranda yaxşı kurulmayır. Aslında limonlarını nasıl oturtmak gerek? O fide ola, ya da onu dane saçmak gerek, ya da terek. Bu tereklerini fidesini yapmak gerek, tamırlatmak gerek. Niçin bu tatlı? Çünkü bunun limon meyvasında şekeri ziyade, ekşisine koruyor. Sağ olunuz, bayağı şeylerini de öğrendim. Nasıl limonu seçmek gerek bileyim. Hibrit limon olmağını da öğrendim. Analarımız uzun balalarından tek ana tilde laf etmek gerek. O bala doğandan, kundaktan o tilini eşitip otursa, unutsa bile o tilini osken son, bir de kitabını açkanda o aklına düşürecek. Çünkü o onun kanına sınmış olacak. Niçin Kazak değilsin? Ya o Tatarca laf etmeyi bilmiyor dedi. Ana bu balanın düşüncesinde Kırım Tatarca laf etmeyi bilmegen adam Kırım Tatar değil. Умани Сирияда дерлер. Неге мали жатырдар? Bunun bir tarafı çöl, bunun bir tarafı bahçe bak. Maşallah, papağanlar senin beraberlikte anda şiir ayttılar. Хрупкая, невесомая, живая. Она очень любила своих друзей и молодежь, а своим теплом могла обогреть каждого. Я очень любил Виджи Абла и всегда целовал ей руки. Она меня пыталась обнять, но это практически было очень тяжело. Она была очень хрупкой женщиной. Она вообще просто иногда приходила вот просто посидеть. Мен говорит, келіп, сізден бәрабер отырайын. Вот у нее была такая вот какая-то вот внутренняя потребность с нами побыть. Она жила, она очень скромно, но она отслеживала всем, кому плохо, особенно там семьям политзаключенных, и тем, кто подвергался выселению, я имею в виду при советской власти. В ее судьбе отразилась трагическая судьба целого народа. 9-летнюю девочку под прицелами советских солдат и энковидистов ее изгнали с родной земли. В молодости она вновь узнала, что такое произвол властей, только за то, что мечтала жить в Крыму. И завершилась ее жизнь столь же трагично, от рук новых сатрапов, ее единственной родины. Памяти Виджие Кашка в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой в субботу и воскресенье 23 и 24 ноября в 17:30 по Киеву и 18:30 по Крыму на телеканале АТР.
Києві пройшло засідання виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар, що обговорили разом з активістами, і які стратегії деокупації Криму є в Меджлісі. Вилов риби в Азовському морі. Росія і Україна дистанційно підпишуть договір про розподіл квот на вилов риби. Що для України означає цей документ і чи можна це розцінювати як державну зраду? Про це говоримо з громадським діячем Ерфаном Кудусовим в Бугунь на телеканалі АТР. Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю. Я принимаю эстафету от своей коллеги Катерины Вишневской, и мы продолжаем информационный вечер. В следующие 3 часа будем обсуждать с нашими гостями самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали. Державне бюро розслідувань підготувало підозру 5-му президентові. Чи посадять Петра Порошенка? Росія повернула Україні захоплені судна. Невдовзі почнеться буксирування до Одеси. Нормандська зустріч буде 9 грудня. Дату, зрештою, підтвердив і Кремль. Ну что ж, традиционно готова представить гостей нашей студии. Ігор Шевченко, юрист, політичний діяч, а також Аркадій Корнацький, український політичний діяч, підприємець. Вітаю вас. Доброго вечера. Нашу с вами беседу мы начинаем со следующего информационного сообщения. Государственное бюро расследований направило в Генеральную прокуратуру Украины проект подозрения Петру Порошенко. А еще просят снять депутатскую неприкосновенность с него. В комментарии журналистам пресс-секретарь ГБР Анжелика Иванова заявила, следствие длится еще с весны. Давайте ее послушаем. Це кримінальне провадження, воно розслідується ще з кінця травня цього року, тобто це не є, тому що там зараз з'являється деяка така інформація з сторони, в тому числі захисту 5-го президента України. Ми розуміємо їхню позицію, вони мають право, власне, в тому числі і інформаційно захищатися. З приводу того, що це там от зараз, власне, конкретно виникло, грубо кажучи, підстави для того, щоб повідомляти про підозру буквально там цього тижня або там буквально сьогодні. Це не так. Ну, Петр Порошенко уже дал комментарий журналистам, говорит, дело просто провокация. Це справа, з якої абсолютно кури сміються, бо звинувачувати президента, 5-го президента України в захопленні державної влади, може, вони мають на увазі часи Януковича, і пан Труба разом з паном Партовим вирішив позахищати Януковича. Мета її – залякати нашу команду. Мета її – зупинити нашу боротьбу за європейське і євроатлантичне майбутнє України. Я хочу наголосити, нічого у вас не вийде. Дякую. Так що, Порошенка посадять? Виходячи з того, що все дуже розмито, і немає конкретних фактів, немає конкретних доказів, навряд чи за цією справою його посадять. Я думаю, як і багато інших справ, воно буде тягнутися роками. На жаль, в наших правоохоронних органів недостатньо професіоналізму, як показує практика, для того, щоб довести до логічного завершення такі справи, тим більше проти президента. Тому я думаю, що тут більше піару на даний момент, ніж реальних підстав для цієї справи. Ну вот если говорить о пиаре, как вы думаете, тогда кто больше всего получит политических дивидендов, учитывая, что пан Роман Труба через 2 недели покидает пост директора ДБР? Найбільше політичних дивідендів отримують через деякий час, причому дуже короткий час, противники президента Зеленського. Тому що все, що зараз роблять... Тобто Порошенко? І Порошенко в тому числі, і не тільки Порошенко, але всі, хто зараз є так званою опозицією. Я давно заявляв і дотримуюся тієї точки зору, що опозиції в нас немає ніякої насправді. Це одна і та ж сама політична еліта, просто-напросто поділена тимчасово на певні групи.
Так от, я не зрозумів, з якого приводу йому будуть його підозру оголошують. А я вам просять. скажу, проект подозрения подготовлен в рамках досудебного расследования уголовного производства в отношении возможного неправомерного влияния на проведение конкурса по отбору кандидатов для назначения членов Высшего совета правосудия в марте-мае 2019 года. Якщо у слідства є докази, причому належні докази, що Петро Порошенко когось паяльником або утюгом заставляв щось зробити, або заганяв голки під нігті, тоді я не виключаю, що дійсно ця справа може дійти до суду і там закінчиться якимось неприємним для Порошенка вироком. Але це, звичайно, з області фантазії. Нічого подібного там не буде, тому що президент тільки підписує указ або розпорядження, які приносять йому дуже велика кількість людей, які беруть участь у підготовці того указу або розпорядження, які до того проводили дії необхідні для того, щоб ті два члена, я так розумію, Вищої ради правосуддя були призначені президентом. Тому справа безперспективна, я в цьому переконаний на 100%. Ну вот сегодня в нашей студии эксперты, читая вот ту статью, которая сейчас инкриминируется Петру Порошенко, сказали, что она как минимум сомнительна, в то время, когда в Украине часть населения считает Порошенко коррупционером и обвиняет в том, что он раскрадал Укроборонпром, армию и так далее, а тут вот такая вот статья какая-то странная. Тогда можно ли говорить, что это дело политизировано действительно? Ні, звичайно, що їм потрібно показати якісь дії. От вони роблять будь-що. Та сама історія з головою правління Авальбанку зараз, Райфайзену, Писарук. Я знаю його майже 20 років. Я впевнений, що він не міг робити те, що йому зараз там інкримінують. Так само і тут. Вони просто беруть людей, які відомі, які займали певні посади високі в державі, і звинувачують, намагаючись таким самим виправдати своє існування взагалі, що вони щось зробили. Тому я не бачу перспективу цих справ. Що по Писаруку, що по Порошенку. Вибачте, пане Ігорю, це гонитва за швидким результатом. Розумієте, оточення президента Зеленського робить йому зараз надзвичайно погану послугу, тому що, по-перше, шукає злочини зовсім не там, де їх треба шукати. Злочинів, насправді, попередня влада, всі можновладці попередньої каденції вчинили тисячі. І ці злочини лежать на поверхні. Але чомусь вони шукають не там, де легко їх знайти, виявити і дійсно довести до суду, і навіть до вироку звинуваченого. А вони шукають, справді, у дуже сумнівних місцях. Ну вот смотрите, если все-таки Верховная Рада будет рассматривать снятие неприкосновенности с Петра Порошенко, наберется ли 226 голосов? Я думаю, що без проблем набереться, оскільки «Слуга народу» має переважну більшість голосів. Це монопартійна фракція, більшість у парламенті, а додадуться, може, інші. Тому з цим не буде ніяких проблем. Але потім це все одно закінчиться пшиком. Але є інші підстави для зняття недоторканності. Це те, що Порошенко не з'явився вже скільки там раз на допит в ДБР. От тут я вважаю, що якраз є підстава для зняття імунітету. Тому що дійсно, якщо немає чого ховати, то чому не прийти на допит, там, дати свідчення, пояснення там, по всіх цих справах, які Портнов наподавав в суд? Будь ласка. Але чомусь колишній президент цього не робить. І це, звичайно, з'являються питання, і якраз це більше підстави для зняття недоторканності, ніж оця справа, яку сьогодні йому інкримінують. Ну вот некоторое время назад генеральный прокурор Рябошапка говорил следующее, цитирую: «Когда следователи решат, что доказательств достаточно, прокуроры с ними согласятся, скажут, что подозрение обосновано, тогда мы увидим материалы, которые пойдут в Верховную Раду со снятием неприкосновенности». Конец цитаты. Рябошапка. Так как вы думаете, к Новому году, все-таки, если будет передано все в Верховную Раду, могут ли все-таки снять неприкосновенность? Зняти можуть, але потім цей процес буде таким же довготривалим, як він є по тим народним депутатам, стосовно яких була знята недоторканність, чи вірніше, це не знята недоторканність насправді, а просто було надано дозвіл Верховної Ради на притягнення до кримінальної відповідальності. Ми пам'ятаємо. Тобто Верховна Рада приймає політичне рішення, правильно? Вони приймають юридичне рішення,
Але чи воно там юридично чи політично мотивовано, то вже інша справа. Просто дають дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності, навіть на арешт, затримання і арешт. Але потім, на чому я наголошую, місяцями, а часто і роками, нічого абсолютно не робиться, навіть не вчиняються жодного слідчого дії. Ну, пока ДБР готовит подозрения Петру Порошенко, а уже предъявили подозрения Олегу Ляшко. Ему вручили подозрение из-за драки с действующим народным депутатом Украины Андреем Герусом. Давайте смотреть, как это было. Ця справа, зрозуміло, нічим не закінчиться, розвалиться, але вони не думають про те, що буде завтра. Сьогодні вони виконують політичне замовлення обмежити мою діяльність. Оце й все, для чого вони це роблять. А Ляшко посадять? Ну, по Ляшку якраз інша справа. Всі бачили, вся країна бачила, що це не просто була якась там драка, да? Це був напад. Ляшко нахабно просто нападав на державного діяча. І тому в даному випадку я бачу всі підстави для вручення підозри і навіть для кримінальної справи, щоб вона дійшла до суду, і щоб, можливо, його не посадять, але є підстави, я вважаю, для того, щоб вирок був проти Ляшка, і щоб дійсно там якісь умовно йому б дали там пару років. Абсолютно безсумнівно. Як фаховий юрист із великим стажем юридичної роботи, я переконаний, що тут є всі абсолютно підстави для кримінального переслідування, що там було і не один склад кримінального правопорушення був. І якщо якщо слідство не збере належним і не оформить, не задокументує належним чином злочини, склад злочину, не підготують належним чином підозру і не передасть все це потім через прокурорів до суду, то тут це вже буде ганьба абсолютно остаточна нашим правоохоронним органам. Ще хочу сказати... А що грозить йому? Ну там в залежності від кваліфікації, яка буде, на якій зупиняться правоохоронці, там може бути дійсно до 7 років позбавлення волі. Але це максимум. Максимум, звичайно, не дадуть. Ну, я думаю, що закінчиться яким-небудь обмеженням, можливо, волі. Можливо, на те Ляшко і розраховував, тому що про нього стали трошки забувати засоби масової інформації і, відповідно, українці. Ну, і він вирішив, можливо, таким чином про себе нагадати. Ну, давайте перейдем к не менее важным новостям, а именно Россия вернула Украине захваченные корабли. В Министерстве иностранных дел Российской Федерации отмечают, передают на ответственное сохранение. Военно-морские силы Украины возвращение суден подтвердили. Зазначені кораблі є речовими доказами в кримінальному процесі, що триває в Росії, про незаконний перетин нашого кордону. Їх передача на відповідальне зберігання українській стороні стала можливою у зв'язку з тим, що російські компетентні органи завершили необхідні слідчі дії щодо кораблів, і їх знаходження на території Російської Федерації для продовження кримінального процесу не потрібно. 18 листопада в акваторії Чорного моря розпочато процес щодо повернення українських катерів «Нікополь», «Бердянськ» та буксири «Яни Капу». Наразі українські буксири «Титан», «Гайдамаки» та пошуково-рятувальне судно «Сапфір» разом з катерами та буксиром розпочали рух в напрямку материкової України. Ну, вообще, согласно международному трибуналу, решению Международного трибунала, Российская Федерация должна была вернуть нам наши суда еще в мае этого года. Но вот почему только сейчас? И, собственно, вот это обоснование их довольно сомнительно на ответственное сохранение. Что? Ну, це все маніпуляції, знаєте, це все піарні маніпуляції, пропаганда Російської Федерації. Звичайно, що вони повинні були повернути, є рішення Міжнародного трибуналу, і усі ці розмови про відповідальне зберігання чи ще щось, це просто для своїх виборців вони це роблять. Ну, а на якому основанні ми прийняли ці кораблі? Ну, ми на будь-яких засадах отримуємо. Це наша власність, ми повинні їх отримати. Якщо вони готові віддати, ми їх забираємо. Но не является ли это, если мы принимаем наши суда как вещественное доказательство, которое проходит в уголовном производстве РФ, не является ли это признанием оккупации Крыма? Ні, зовсім нічого це не значить. І невідомо, що там будуть підписувати наша сторона відповідно. Це просто Росія сказала для своїх виборців, для росіян, що вони не повертають, а віддають на збереження і так далі. Це просто політика. Тобто нічого в этом страшного нет, юридично? Я особисто з юридичної точки зору нічого не бачу, ніяких проблем.
Але це напередодні зустрічі в нормандському форматі в Парижі. Вони намагаються зробити якісь кроки позитивні, щоб потім цим всім маніпулювати і розказувати, що от ми йдемо на поступки якісь, але вони створили цю проблему. І ви повинні також піти на якісь поступки, але ми не повинні йти ні на які поступки по Росії, по будь-яких питаниях. Да, к нормандскому формату мы еще вернемся и обговорим. Но вот что касается возвращения наших судов на материк, вот вам вот это заявление Российской Федерации не показалось сомнительным? Тут не можна називати його сумнівним, тому що Росія дотримується своєї доктрини, своєї концепції політики в даному питанні, і вона робить все можливе для того, щоб відстояти свою позицію. І вона в даному випадку її знову ж таки вдруге, вже, якщо брати тільки це питання, захистила. Тобто перший раз вони повернули наших моряків, які були на цих плавзасобах, не у відповідності до рішень трибуналу морського, а у відповідності до домовленостей. Друге, вона зараз передає ці кораблі не у відповідності до рішення морського трибуналу, а у відповідності знову ж таки до домовленостей. І тут треба відзначити одну надзвичайно важливу річ. Президент Зеленський, наскільки я розумію, абсолютно свідомо йде на репутаційні втрати і в першому, і в другому випадку тільки тому, що ці репутаційні втрати він вважає меншими, аніж ті цілі, яких він досягає. В першому випадку це було повернення наших моряків і інших політв'язнів. У другому випадку це нормандська зустріч. Якби обмін ці кораблі, навіть як речдокази, не були повернуті, то нормандская зустріч была бы під великим питанням. Вернемся к нормандскому формату. Сегодня в эфире нашего телеканала капитан первого ранга ВМС США в отставке Гарри Табах и бывший командующий ВМС Украины Сергей Гайдук сообщили, что техника на этих судах, вероятно, уже ее там нет, и корабли нуждаются в существенном обновлении. Давайте их послушаем. Я думаю, що тенденція, яка системно створена російською стороною, вона говорить про те, що ближчим часом ці кораблі не спроможні будуть виконувати завдання за призначенням і будуть потребувати капітального оновлення. Они совершили все равно, насколько я понимаю, насколько я слышу, может быть, это слухи на сейчас, еще подтверждения нету, но я слышу, что аппаратура американская, которая стояла на этих кораблях, ее на этих катерах нету. Значит, они ее украли. Поэтому за этим надо проследить, как может быть более внимательно. Я так понимаю, что на материке наши корабли должны пройти верификацию. В случае, если окажется, что там действительно нет нашей техники, что дальше? Может ли это служить основанием для предъявления обвинений против РФ? Ну, Росія в той же час може сказати, а там цього всього не було. Довести, що там було і чого там не було, дуже важко. Я думаю, що все це воно залишиться без відповіді Росії. Просто ми вимушені будемо це все прийняти, як воно є, хоча б ті матеріальні засоби в такому стані, в якому вони є. А це все залишиться, як то кажуть, на совісті політичній Російської Федерації. Ми повинні просто про це заявляти і на міжнародному рівні заявляти про те, як чиняє Росія. Але про те, що інспекція з нашого боку повинна відбутися і це повинно бути оголошено, це однозначно. Я думаю, що Росія знову ж таки дбає про свою правову концепцію, про свою правову позицію. І якщо навіть на цих кораблях демонтовано якесь обладнання, якась частина обладнання, а це безумовно стане скоро відомо, попри те, що ці кораблі не передавалися Росії по акту прийомку передачі, коли їх захоплювали, тим не менш, все, що там було, воно безумовно задокументовано у належні способи. Так от, пан Табаш сказав дуже важливу річ, що те обладнання американське, яке там стояло, можливо, демонтовано. Якщо воно і демонтовано, то, значить, Росія могла залишити речові докази, частково залишити речові докази на території Росії. Не виключено, що і в цілях політичних. Тобто показувати, що Сполучені Штати Америки своїм обладнанням сприяють Україні у цьому протистоянні із Росією. Тобто тут немає якихось випадкових дій або бездіяльності. Це абсолютно свідомі
і з кожної точки зору правомірні дії. Так це публічна інформація, що Сполучені Штати допомагають нам не тільки обладнанням, але і катерами. Пане Ігорю, одна справа, коли це публічна інформація і коли всі ті засоби оборони і нелетальна зброя надаються офіційно. Інша справа, коли протилежна сторона стверджує, що не вона винувата і не вона веде агресивні дії, а хтось вчиняє інші дії, або провокативні, або інші. Тому, як не військові, це були кораблі військово-морських сил. Це ж не летальна зброя. Тобто, да, це наші кораблі, але обладнання навігаційне, скоріш за все. Я б не взявся так от просто кваліфікувати, яка це зброя чи не зброя взагалі. Як ви знаєте, ну я принаймні це знаю із курсу криміналістики, яку я добре вивчав, що не кажучи вже про ніж прокухонний, який може бути і так кваліфікований, виделка може бути кваліфікована зброєю. Хоча це інструмент абсолютно мирний, як ми розумієте. Возвращаясь к кораблям и к морскому трибуналу, вот несмотря на то, что все-таки корабли вернули Украине, Украина продолжит судебные тяжбы с Российской Федерацией в трибунале по морскому праву. Об этом сообщила заместитель министра иностранных дел Украины. Давайте ее послушаем. Поки Нікополь, Бердянськ і Яна-Капу прямують додому в Одесу, команда Міністерства закордонних справ прямує в Гаагу, де вже в четвер відбудуться перші слухання арбітражного трибуналу у справі щодо порушення імунітету 3 українських військово-морських суден та 24 членів їхніх екіпажів. Україна проти Російської Федерації за Конвенцією ООН з морського права. Какова перспектива этих процессов? Я думаю, що досить хороша перспектива. Якщо було вже прийнято рішення про повернення екіпажів і самих суден, то і факт порушення імунітету цих суден також буде доведено. Це питання принципово політичне, я вважаю, його потрібно довести до логічного завершення. Понесет ли Росія відповідальність? Я думаю, що понесе, тому що ті перші рішення і морського трибуналу, і зараз Міжнародного суду ООН, вони є основоположними. Після них, як правило, вже бувають тільки такі рішення, які ідуть в розвиток попередніх рішень. Тобто необґрунтованості там практично уже очікувати не доводиться. Але та відповідальність, я хочу підкреслити, може бути дуже-дуже не швидко, тому що ці міжнародно-правові процеси йдуть дуже повільно, вони всі ґрунтовно дуже всебічно вивчаються, і тому це може потребувати років. Ну, раз уж мы поговорили про морской трибунал, про возвращение украинских кораблей на материковую часть, давайте тогда предлагаю перейти к нормандскому фарватеру, учитывая, что это все связано. Именно министр иностранных дел России Сергей Лавров подтвердил готовность стран к участию в саммите в нормандском формате. Давайте его послушаем. Ну, если все 4 страны, участницы нормандского формата, готовы встречаться 9 декабря, значит, условия созрели. Мы ведь не выдвигали какие-то искусственные требования к проведению этой встречи. Единственное, чего мы добивались, это чтобы участники нормандского формата уважали свои собственные решения, которые принимались и в 2015 году, в 2016 году, и которые саботировались режимом Порошенко. Так що, нормандський формат состоїться, думаєте? Дай Бог, щоб відбувся, але я думаю водночас, що якимось особливо плідним він не буде. Цього очікувати марно і було б навіть легковірно. Більше того, я скажу, що за моїм власним аналізом цей формат закінчиться тим, що врешті-решт Мінські угоди будуть імплементовані. Похоронені. Похоронені? Так. Напротив. Угу. Я думаю, що на їх імплементацію за таких умов, за яких готова йти на їх імплементацію Україна, ніколи не піде Росія і так звані ДНР, ЛНР. Вся справа в тому, що і в перших, і в других Мінських угодах записані неприйнятні, завідомо неприйнятні для України, можна сказати, кабальні для України умови щодо проведення, наприклад, прийняття нової Конституції, щодо проведення децентралізації. Це багато хто не знає. А саме головне, щодо проведення виборів в тимчасово окупованих районах Луганської і Донецької областей без виведення звідти всіх присутніх там
іноземних військ, спеціалістів і так далі, без відновлення українського контролю на державному кордоні України. Це чітко там записано. Ну, як чітко? Воно записано попереднім пунктом. Тобто спочатку вибори, а наступний пункт – виведення і передача контролю над границею. Розумієте? Тому, коли кажуть, що українська сторона чогось там не дотримувалася, то це не зовсім голослівно. Якщо говорити по суті, то, звичайно, українська сторона дотримувалася повністю. Якщо ви підходите з формально-юридичної точки зору до цих неправових, в принципі, домовленостей, то тоді, звичайно, якісь підстави казати, що от вони не зробили так, як записано там, вони є. Ага. А вы как думаете? Потому что вот мы слышали, что Путин все-таки планирует настаивать на особом статусе Донбасса в том виде, в котором он предусмотрен Мінським соглашенням. Я вважаю, що ця зустріч – це просто початок якихось розмов, але ніякого суттєвого результату ця нормандська зустріч не дасть. Ну, це моя особиста думка. Саме тому, що Путіну потрібно джерело дестабілізації в Україні. Тобто йому потрібен особливий статус, йому потрібні свої люди, які будуть очолювати органи місцевої влади. Це діаметрально протилежна точка зору, яка потрібна нам. Тобто ми ніколи не повинні піти на ці умови. Ми не повинні ніякого особливого статусу для Донбасу. Донбас повинен бути повернутий тільки на наших умовах. Якщо ми на своїх умовах повернути його не можемо, то краще цю ситуацію заморозити на невизначений термін. Тому що якщо ми повернемо на тих умовах, на яких наголошує Путін і Москва, то це буде тільки, знаєте, така бомба уповільненої дії. Тобто ні в якому разі ми не повинні погоджуватися на вибори без контролю, на особливий статус. І так Крим буде обсуждатися на нормандській зустрічі? На нормандській зустрічі Крим, напевне, не буде обговорюватися, тому що це вихід за мінський формат. Там буде обговорюватися тільки мінський формат. І я переконаний, що Росії по великому рахунку абсолютно все одно, будуть там вибори чи не будуть там виборів. Звичайно, це було б їх, так сказати, абсолютно 100% задоволення їхнього погляду, їхньої політики, які б відбулися вибори без виведення звідти їх військовослужбовців і відновлення контролю українського над кордоном. Так от, не відбудеться цього, і для них все одно. Ну, залишиться ДНР, ЛНР в форматі Придністров'я на багато десятиліть. Заморожений конфликт. Буде цей заморожений конфлікт, і для того він і створювався. Смотрите, в Министерстве иностранных дел уже предложили другой вариант, другую альтернативу Минским соглашениям. Об этом в интервью РБК «Украина» рассказал глава внешнеполитического ведомства Вадим Пристайко. Давайте послушаем его. Я вже багато разів говорив, що це може бути операція з підтримання миру. Мінським процесом вона взагалі не передбачена. І навіть коли її лідери обговорюють, виникає справедливе питання. Так ми виходимо з мінських угод. Тобто я не сказав нічого антимінського. Навпаки, лідери давно вже обговорюють можливість змін, які передбачають можливість місії з підтримання миру. Ну, миротворцы могут стать альтернативой Минским соглашениям? Ну, про мінський формат взагалі потрібно, як то кажуть, забути. Він не виконувався і не виконується, і Росією не виконується, він нам просто не вигідний. Тому, звичайно, найкращий варіант – це коли там буде якась миротворча місія, але не ту, яку пропонує Росія, це ОБСЄ, а в ОБСЄ, як ми знаємо, там більшість росіян. Ну, по суті, росіян працюють в ОБСЄ. І вони будуть спостерігати над тим, що вони там же і роблять. Тому, якщо це буде миротворча місія, наприклад, з ООН, і там будуть країни, які не буде представників Росії або пов'язаних з Росією країн, типу Білорусі там, чи інших якихось країн, тоді це хороший варіант, як перехідний варіант, як передача влади або підтримання миру до тих пір, поки Україна не отримає контроль над кордоном. Але якщо це буде таким форматом, який хоче Путін і Москва, тобто ОБСЄ, в якій більшість російська, то нам такі миротворці нічого не дадуть. Это как раз-таки Приднестровье, да, о котором вы говорили, если я не ошибаюсь, там тоже были миротворцы, но как-то... Я миротворців там не пам'ятаю, відверто кажучи, тому що там завжди стояла російська армія. Там до сих пір російські в виді миротворців, да. І вона там виконує свою, так би мовити, миротворчу роль. В даному випадку ті миротворці, які прийнятні для України, вони теж трактуються по-різному. Там можуть бути і у їх складі, знову ж таки,
і росіяни, і білоруси, і багато інших країн, які вважаються прихильниками Росії. А по-друге, знову ж таки, введення чи не введення миротворців, чи впровадження туди такого режиму, воно прив'язується до мінських домовленостей. Поки що все зав'язано на мінські угоди так звані. І від того, чи будуть вони далі ще існувати, чи від них врешті-решт Україна або обидві сторони відмовляться, і Росія в тому числі, ну це покажуть якраз оцей нормандський формат. Не менее важная новость. В «Газпроме» озвучили условия, при которых будет продлен или создан новый контракт с «Нафтогазом» о транзите газа. Давайте послушаем. Необхідними умовами продовження діючого контракту або укладення нового договору є відмова обох сторін від всіх взаємних претензій в міжнародному арбітражі та припинення всіх судових розглядів, скасування рішення Антимонопольного комітету України про накладення на «Газпром» штрафу за нібито порушення економічної конкуренції, відгук клопотання «Нафтогазу України» про ініціювання Європейською комісією розслідування проти «Газпрому». Эксперт по нефтегазовому рынку Сергей Крутихин в эфире АТР прокомментировал требования «Газпрома». Давайте слушать, что же он сказал. Это не просто заявление, ультиматум. И заведомо приемлем для украинской стороны. Но, во-первых, там говорится о продлении старого контракта. А с кем продлевать старый контракт? С 1 января оператором газотранспортной сети Украины будет уже новая компания, а не «Нафтогаз Украины». Решения Стокгольмского арбитража, они обязательны для всех сторон. Никакому обжалованию, никакой апелляции не подлежат. И их надо неукоснительно выполнять. Но «Газпром» не может начать выплаты этой суммы, пока он не получит разрешение из Кремля. А там у нас есть президент, который не может себя заставить что-то платить украинской стороне, вообще что-то, поскольку в этом случае он будет считать себя лузером. Ну, ультиматум назвал Михаил Крутихин заявление «Газпрома». И по сути это звучит так, да? Вы нам простите миллиарды, которые проиграли мы вам в арбитражном стокгольмском суде, а мы давайте подпишем контракт, и все будет нормально. Ну, знову-таки, це маніпуляція і блеф «Газпрому», тому що вони не зможуть відмовитися від транзиту через Україну. Вони це просто гра. Вони намагаються там виторгувати щось. Знаєте, як от в теорія перемовин, да? Ти просиш дуже багато, потім для того, щоб було куди відходити. Тому в них немає виходу. Вони все рівно будуть транзит робити. Поки вони не добудують свої там Північний поток, там Турецький поток, поки вони не запустять, вони не зможуть відмовитися від транзиту. А ми можемо відказатися від транзиту? Ні, ми просто втратимо кілька мільярдів доларів на цьому, звичайно. Да. Ми то можемо відмовитися, але держава втратить дуже багато грошей. Це буде мінус великий в бюджеті. Але я думаю, що на найближчий рік немає такого великого ризику. Навіть коли вони добудують ці два газопроводи, все рівно біля 20 мільярдів кубометрів газу вони не зможуть транспортувати, ну не буде в них тої ємкості, щоб перетранспортувати. Вони все рівно будуть використовувати. Зараз питання про кількість транспортованої газу, а не про те, щоб взагалі відмовитися. Что от нас действительно хочет Россия с этого заявления, да, и как Украине поступать? Ну, що хоче Росія, ми давно знаємо. Вона хоче, щоб Україна її любила, щоб вона з нею дружила і слухалася. І от тут в кращому випадку взагалі, щоб стала частиною Росії. Ну, це звичайно, блакитна мрія. І от тут газ, про який ми зараз говоримо, є основним інструментом прив'язки України до Росії. І він був обраний такий стратегічним інструментом не вчора і не позавчора, а на самому початку 90-х років. І тому не дарма Україною завжди займався добре відомий Віктор Степанович Чорномирдін, який спочатку був міністром нафтогазової промисловості, потім він реорганізував або приватизував це, зробив це «Газпромом», потім він став прем'єр-міністром, і всі ці роки він був куратором України, а потім і послом Російської Федерації в Україні. Так от Віктор Степанович під його благодійним крилом в Україні вирощено декілька кланів
мільярдерів, олігархів саме на поставках російського газу і на обдиранні високими цінами українських споживачів, як побутових, так і промислових. І ця політична еліта, з дозволу сказати, звісно, в лапках, вона досі панує в українській владі. Це, як відомо, і східні Донецького, Луганські, і Харківські, і Дніпропетровські клани. Спасибо. Україна до тих пір, поки не буде добувати або закупляти, мати можливість не так, як зараз, російський газ через Європу, а дійсно норвезький, американський та інший газ. А ще краще, поки не буде видобувати необхідну кількість свого газу, звісно, буде постійно отак от на цьому гачку в Росії. Аркадій Корнацький, український політичний діяч, підприємець, а також Ігор Шевченко, юрист, політичний діяч, були гостями нашей студии. Спасибо вам большое, дуже дякую. Я завершаю этот блог буквально через несколько минут в эфире телеканала АТР. Смотрите новости, подписывайтесь на наш YouTube-канал, там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Коршки. У Києві пройшло засідання виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар, що обговорили разом з активістами, і які стратегії деокупації Криму є в Меджлісі. Вилов риби в Азовському морі. Росія і Україна дистанційно підпишуть договір про розподіл квот на вилов риби. Що для України означає цей документ і чи можна це розцінювати як державну зраду? Про це говоримо з громадським діячем Ерфаном Кудусовим в Бугунь на телеканалі АТР. ДБР підготувало підозру та подання на зняття недоторканності з Порошенка. Проти Олега Ляшка відкрили справу через бійку з депутатом Герусом. Росія повернула Україні кораблі, затримані в Керченській протоці. Нормандська зустріч запланована на 9 грудня. Однак Кремль запропонував не завищувати очікування від саміту. Чи відбудеться все ж таки зустріч 4 лідерів і чи буде Крим на порядку денному? Про це говоримо зі Степаном Хмарою, народним депутатом України 1-го, 2-го та 4-го скликань. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Хрупкая, невесомая, живая. Она очень любила своих друзей и молодежь, а своим теплом могла обогреть каждого. Я очень любил Виджи Абла и всегда целовал ей руки. Она меня пыталась обнять, но это практически было очень тяжело. Она была очень хрупкой женщиной. Она вообще просто иногда приходила вот просто посидеть. Менгет келип сезнен берабер отраем. Вот у нее была такая вот какая-то вот внутренняя потребность с нами побыть. Она жила, она очень скромно, но она отслеживала всем, кому плохо, особенно там семьям политзаключенных и тем, кто подвергался выселению, я имею в виду при советской власти. В ее судьбе отразилась трагическая судьба целого народа. 9-летнюю девочку под прицелами советских солдат и НКВДистов ее изгнали с родной земли. В молодости она вновь узнала, что такое произвол властей, только за то, что мечтала жить в Крыму. И завершилась ее жизнь столь же трагично, от рук новых сатрапов, ее единственной родины. Памяти Виджие Кашка в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой в субботу и воскресенье 23 и 24 ноября в 17:30 по Киеву и 18:30 по Крыму на телеканале АТР.
Татар Кавеса. Понеділок, 18 листопада, 2097-й день окупації Криму Росією. Підбиваємо інформаційні підсумки дня сьогоднішнього. Я, Оксана Дворецька, вітаю вас. І далі розкажу, зокрема, про таке. Росія передала Україні захоплені торік біля Керченської протоки судна. Катери Бердянськ та Нікополь і буксир Яникапу вже прямують до порту Одеси. Нова підозра одразу за 2 статтями. Слідчі ДБР звернуться до парламенту, аби той зняв недоторканність з лідера Європейської солідарності Петра Порошенка, що закидають 5-му президентові. Делегати з Литви, Польщі, Туреччини, США та Румунії і велика кримська делегація. У Києві провели позачергове засідання виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар. Розкажемо подробиці. 358 днів у російському полоні. В Україну повертаються захоплені ФСБ катери Бердянський Нікополь та буксир Яникапу. Нині судна перебувають вже в нейтральних водах і прямують до Одеси. Туди мають прибути орієнтовно 20 листопада вранці. Тим часом українські дипломати прямують в Гаагу на слухання арбітражного трибуналу у справі нападу росіян на українські кораблі. Про все докладніше Олена Стецюк. Майже рік тому кадри атаки Російської Федерації на 24 українських військових та українські судна облетіли чи не весь світ. І ось лише зараз країна-агресорка передала захоплені катери Бердянськ та Нікополь і буксир Яникапу. За словами командувача ВМС Ігоря Воронченка, нині ще триває перехід. Під час передачі українські військові судна описали, однак подробиць про стан поки не розголошують. Ми їх прийняли. Вони зараз знаходяться в траверзі миша та Кіль в нейтральних водах. Ми їх описали, прийняли в тому стані, який вони нам передали. Будемо розбиратися ретельно, що там було і що там є. За даними експерта фонду «Майдан закордонних справ» Андрія Клименка, орієнтовно судна можуть прибути до Одеси лише зранку 20 листопада. Тим часом українські дипломати прямують в Гаагу. В Міжнародному арбітражному суді вони доводитимуть порушення імунітету щодо 3 українських суден та 24 моряків. Зокрема, вимагатимуть компенсації від Російської Федерації. І вже 21 і 22 листопада в Гаазі відбудуться перші процесуальні слухання. Наша задача – встановлення арбітражним трибуналом порушення з боку Росії Конвенції ООН з морського права. Це важливо, оскільки в основі принципів міжнародного морського права знаходиться саме імунітет військових суден. Попереду ретельна перевірка, експертиза суден, які повернулися в Україну. Треба буде встановити, в якому вони стані, чи було з них вилучено техніку або обладнання, або документацію. Тобто багато факторів, які лише за підсумками рішення трибуналу дозволять говорити про обсяги компенсації. 25 травня Міжнародний трибунал ООН з морського права наказав Росії негайно звільнити 24 захоплених моряків та повернути 3 кораблі. 7 вересня Росія в рамках обміну відпустила військовополонених моряків, утім досі не припинила карного переслідування проти них. І досі закидає їм незаконний перетин кордону. Навіть сьогоднішнє повернення захоплених РФ суден в тамтешньому Міністерстві закордонних справ називають інакше – передача речового доказу злочину «Увага України». Натомість Микола Полозов, адвокат, який займався забезпеченням правової підтримки військових, поки ті були в полоні, переконаний, після повернення українських кораблів Росія буде змушена закрити і карну справу. Пункт, який обов'язує обі сторони воздержатися від любих дій, які можуть осложнити или продлить спор. Поскольку заявление Украины касается иммунитета военных судов и членов экипажей, то уголовные преследования лиц, обладающих иммунитетом, является безусловным осложнением этого спора. В этой части для России в контексте рассмотрения дела Международным трибуналом, естественно, разумным
решением является прекращение этого дела. Нагадаю, українські катери «Бердянськ» та «Нікополь» і буксир «Яникапу» Росія захопила неподалік Керченської протоки торік 25 листопада у нейтральних водах Чорного моря із застосуванням зброї. Міжнародне право це називає актом агресії. Тоді ж в російському полоні опинилися команди цих суден – 24 українські моряки, які повернулися додому лише на початку вересня цього року. Олена Стецюк, Заман, АТР. Умови для нормандської зустрічі дозріли. Про таке заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. За його словами, Москва не висувала вимог для зустрічі, лише домагалася виконання учасниками нормандського формату взятих на себе зобов'язань. У п'ятницю стало відомо, що зустріч у нормандському форматі має відбутися 9 грудня. Владимира Путіна, Володимира Зеленського та Ангелу Меркель прийматиме президент Франції Еммануель Макрон. На цій зустрічі лідери країн нормандської четвірки мають обговорити питання врегулювання конфлікту на Донбасі та обмін полоненими. При правительстве, которое было создано президентом Зеленским, удалось решить не решавшиеся годы вопросы, включая разведение сил и средств в станице Луганской, включая ликвидацию нарушений, которые были допущены вооруженными силами Украины на двух других участках, которые были обозначены. И были приняты действия, которые позволили, наконец, закрепить официально с подписями всех сторон формулу Штайнмайера, которая касается проведения выборов в увязке с предоставлением особого статуса территориям в Донецкой и Луганской областях. Слідчі ДБР проситимуть парламент зняти недоторканність із п'ятого президента, нині нардепа від «Європейської солідарності» Петра Порошенка. Держбюро розслідувань вже скерувало до Генпрокуратури проект повідомлення про підозру. Одразу за 2 статтями екс-гаранту закидають публічні заклики до повалення конституційного ладу і зловживання владою, яке спричинило тяжкі наслідки. За даними слідства, Петро Порошенко впливав на результати відбору членів Вищої ради правосуддя. Зазначу, що нині прізвище п'ятого президента фігурує щонайменше в 13 кримінальних провадженнях ДБР. З цих кримінальних проваджень підготовлено проект повідомлення про підозри. Цей проект мусить погодити, власне, Генеральна прокуратура, оскільки це є народний депутат, то, власне, Генеральний прокурор. І, крім цього, погодити також проект подання до Верховної Ради. І лише після того, як це подання пройде вже безпосередньо комітет парламентський профільний і буде в залі проголосовано і підтримано, власне, надання дозволу на притягнення народного депутата до кримінальної відповідальності, лише після цього вже тоді прокуратура повідомить його про підозру у визначений КПК спосіб. Держбюро розслідувань виконує замовлення втікача Януковича і його посіпаки Андрія Портнова. Так дії ДБР прокоментував сам Петро Порошенко. Справу проти себе називає замовною, а звинувачення слідчих – сміховинними. Це справа, з якої абсолютно кури сміються. Бо звинувачувати президента, п'ятого президента України в захопленні державної влади, може, вони мають на увазі часи Януковича, і пан Труба разом з паном Портновим вирішив позахищати Януковича. Я хочу наголосити, що я був обраний в результаті всенародних виборів, які були визнані зразковими. І незважаючи на те, що протягом свого президентства мені доводилося вирішувати надскладніше питання, ми знаходили можливість жодної краплинки не порушувати українське законодавство. Не лише збереження власної національної ідентичності, а й розвиток кримськотатарського народу всупереч репресіям в окупованому Криму. Це ключове питання позачергового засідання виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар. Його напередодні провели у Києві. Зібралися делегати із багатьох країн, зокрема із Литви, Польщі, Туреччини та США. Приїхала й кримська делегація. Докладніше далі мої колеги.
На засіданні представники кримських татар з Литви, Польщі, Туреччини, Румунії, США, України та численна кримська делегація, в числі яких члени виконкому і меджлісу, активісти Кримсько-татарського національного руху. Муфті мусульман Криму, прочитавши молитву, побажав учасникам засідання плідної роботи. Vatanımızı azat etmeye, düşmanlarımızı yenmeye, azat olan topraklarımızda. Місце Ервіна Ібрагімова, члена виконкому, порожнє. 3 роки тому в Криму його викрали. Ервін Ібрагімов, ну біхлеє. Чекаємо на Ервіна Ібрагімова. Де він зараз, ми не знаємо, але ми на нього дуже чекаємо. На порядку денному звіт президента Всесвітнього конгресу кримських татар Рефата Чубарова про виконану роботу виконкомом і меджлісом за цей рік. Він розповідає про проведені зустрічі, міжнародні перемовини, роботу з новим президентом України і акції на підтримку кримських татар, які проходять по всьому світу. Велика частина нашої роботи пов'язана з нашими партнерами. Це парламенти, уряди, і політики інших країн. Тобто ми, як кримські татари, включаючи нашу діаспору, намагаємося максимально залучити на допомогу Україні в її протистоянні з Росією додаткові сили тих країн, де представлена кримсько-татарська діаспора. Одне з гострих питань – забезпечення кримських татар, які вимушено залишили півострів, житлом. Ще 3 роки тому це питання обіцяв вирішити турецький лідер Реджеп Таїп Ердоган, побудувавши 1000 квартир. Але це питання далі проєкту ще не просунулося. За словами координатора проєкту Рустема Умерова, зараз вирішується питання купувати або ж будувати. По-перше, проблема з землею. Якщо зможемо отримати землю, будуватимуть квартири. Якщо ні, будемо думати над купівлею готового житла. Навколо цих 2 концепцій тривають перемовини. Сюди вимушені були виїхати багато людей, які пов'язані з політикою, журналісти, багато наших військових. Тих, хто бере участь у національному русі, потребують такої підтримки. Кримсько-татарську молодь турбує не тільки питання житла, а й те, що студенти розкидані по вишах різних країн світу і не мають комунікації. Тому пропонують створити асоціацію кримсько-татарських студентів і випускників. Направление этой ассоциации будет помощь таким. Это абитуриентам, студентам и выпускникам. Абитуриентам будем помогать хотим помогать на момент подачи документов в университеты, студентам на момент обучения, то есть это различные стажировки, это различные предложения работы. Выпускников уже использовать больше для студентов, опыт выпускников, так как мы должны быть солидарны. Представники турецької діаспори підтримують молодь в їх прагненні і нагадують, лідери кримських татар, які в 1917 році скликали перший Курултай в Бахчисараї, Номан Челебіджихан і Джафер Сайдамет, теж починали свою діяльність з об'єднання студентської молоді в Туреччині. Член виконкому Джлял Чтен вважає, що така асоціація допоможе зберегти ідентичність кримських татар за кордоном. Якщо ми не будемо мислити, як Ісмаїл Гаспринський, про об'єднання тюркських народів, ті, хто живуть в Україні, стануть українцями. Ті, хто в Польщі – поляками, а ті, хто навчаються в Литві – литовцями. Ця молодь втратить як релігію, так і національну ідентичність. Членів виконкому турбує і те, що Росія намагається внести розкол серед кримських татар Туреччини. Лідер народу Мустафа Джемілєв в недавньому інтерв'ю заявляв, що російські спецслужби отримали 30 мільйонів євро для провокацій проти діаспор кримських татар, щоб ті погодилися на визнання Криму російським. Однак турецька делегація запевняє, росіянам не вдасться їх розколоти. 30 мільйонів доларів. Нехай Росія виділяє хоч 30 мільйонів, хоч 300 мільйонів доларів. Вони не зможуть розколоти єдність кримських татар. Я це впевнено заявляю. Кримські татари дуже сильні в політичних процесах. Окупантам переманити кримських татар на свою сторону не вдалося і в окупованому Криму. Член виконавчого комітету Зевджет Куртумеров каже, прагнення залучити кримських татар на вибори виявилися марними. У більшості кримські татари бойкотували і вересневі вибори до місцевих рад, і в окупаційний кримський парламент. Після оголошення виборів в нас з'явилося занепокоєння. Вже котрий рік в окупації, можливо, народ охолов, втомився від цих політичних процесів. Ми зі свого боку на кожній зустрічі дуа намагались пояснювати суть цих виборів. Хвала Аллаху, результати нас порадували. Наприклад, в Євпаторії явка на виборах склала всього 18%.
Для припинення репресій в Криму проти кримських татар члени виконкому пропонують на міжнародних майданчиках більше говорити про утиски корінного народу. Представник кримських татар Литви Адас Якубаускас для звернення уваги до порушень прав людини на півострові пропонує провести міжнародну конференцію в литовському парламенті із залученням іноземних політиків. 2021 год литовским парламентом объявлен годом истории и культуры литовских татар. И я думаю, что было бы целесообразно, поскольку еще совпадает другая дата в этом 2021 году, 580-летие основания Крымского ханства, поставить памятник основателю Крымского ханства Хаджигераю в Тракае, в городе, где он родился. Для кримської делегації важливо, щоб міжнародні організації, що непокоїться долею кримських татар, підтримували зв'язок не лише з тими, хто на материковій частині України, а й з тими, хто живе в окупації. Щоб люди имели возможность не только где-то внутри в себя сохранять, да, понимание того, что они есть граждане Украины, что они есть представители того или иного народа или какого-то этноса, имели возможность реализовывать свои культурные права, свои права на выражение политической позиции и так далее, и чтобы максимально людям позволяли не забывать, что они есть свободными, и эту свободу у них ніхто забрати не може. На завершення засідання вирішили в наступному році, 8 серпня, провести засідання Всесвітнього конгресу в Києві. Минулого разу Всесвітній конгрес кримських татар збирався в 2015 році в Анкарі. Владислав Стужук, Шевкет Наматулаєв, Асан Емінов та Максим Кондратенко. Заман. АТР. У центрі Тбілісі спецназ водометами та сльозогінним газом розігнав демонстрантів. Штурм опозиції розпочався сьогодні близько 15-ї. Протестувальники намагалися чинити опір, але сили були нерівні. 18 людей затримали. Демонстранти вийшли на вулиці, бо грузинські парламентарі не проголосували за зміну виборчої системи. Реформа мала б запровадити пропорційну систему голосування замість змішаної, яка діє зараз. Демонстранти вимагали, аби вибори до парламенту наступного року відбулися вже за партійними списками, а ще розпуску ЦВК та відставки уряду. Протестами охопило і Гонконг, Ірак та Іран, що змусило людей вийти на вулиці. Дивіться далі в міжнародному огляді. Криваві протести у Гонконгу. Поліція оточила політехнічний університет, де вже кілька днів переховуються демонстранти. Усю ніч між ними та поліцією точилися запеклі бої. Люди кидали каміння та коктейлі Молотова, а силовики відповідали сльозогінним газом та водометами. Тамтешні правоохоронці навіть повідомили про поранення своїх колег стрілами з луку. Демонстранти також підпалили пішохідний міст, який з'єднує станцію метро та університет. Частину демонстрантів затримали, коли вони намагалися залишити стіни політеху. Решта переховуються в кампусі. Їм на допомогу намагаються прийти інші демонстранти, але отримують жорстоку відповідь від силовиків. Протести в Гонконгу почалися ще влітку. Спершу люди протестували проти рішення тамтешньої влади видавати злочинців до Китаю. І хоч від цієї ідеї відмовились, демонстрації тривають. Люди хочуть, щоб КНР якомога менше впливав на політику автономного Гонконгу. Нова хвиля антиурядових протестів в Іраку. Там у багатьох містах тисячі людей вийшли на вулиці, вимагають відставки прем'єр-міністра, протестують проти корупції та безробіття, яке охопило країну. В Багдаді демонстранти відвоювали у поліції міст Аль-Ахрар. На ньому активісти вже звели барикади зі сміттєвих баків. Загалом протести тривають з початку жовтня. Між демонстрантами та правоохоронцями постійно виникають сутички. Поліція розганяє людей сльозогінним газом, а іноді застосовує бойові набої. З початку акцій протесту в Іраку було вбито понад 300 демонстрантів.
Протести проти різкого зростання цін на бензин охопили Іран. Після 2 днів безладів влада запевнила, готова компенсувати збитки від зростання цін на пальне. Загалом субсидії мають отримати близько 19 мільйонів родин. А от скасувати підвищення ціни на бензин поки не планують. Демонстрації проти підвищення цін на пальне розпочалися в суботу. В Ірані відключили мобільний зв'язок та інтернет. Люди перекрили дороги, а ще підпалили понад 100 банків та магазинів. Поліція застосувала проти них вогнепальну зброю. Відомо про щонайменше 2 загиблих. Близько 1000 людей затримали. Вероніка Іващенко, Заман, АТР. 30-річчя Оксамитової революції. Такий ювілей події, що змінила історію. Напередодні відзначили у Чехії та Словаччині. 17 листопада 1989 року почалися протести, наслідком яких стало народження некомуністичної Чехословаччини, яка за кілька років розділилася на незалежні Чехію і Словаччину. Події 89-го стали одним із найдемократичніших у Європі сценаріїв прощання із комуністичною імперією. Про все це у спеціальному матеріалі з Праги. 30 років тому у Празі почалася нова епоха. Саме тут, на Народному проспекті у чеській столиці, настав один з найважливіших моментів в історії Чехословаччини. Щороку сюди приходять тисячі людей, аби згадати, з чого почалося падіння комуністичного режиму. Сьогодні тут людно, як і тоді, 17 листопада 1989 року. Це архівні кадри розгону беззбройних студентів, які 17 листопада 89-го вийшли на вулиці Праги, аби пригадати Яна Оплетала, студента, який загинув у 1939 році під час протестів проти нацистської окупації. Але поліція намагалась розігнати демонстрантів та застосувала силу. Того, що саме ці події стануть початком кінця 40-річному комуністичному правлінню у Чехословаччині, ніхто не очікував, розповідає чеський фотограф, який тоді робив світлини для західних ЗМІ. 17 листопада була студентська демонстрація. Ніхто не очікував, що саме вона стане стартом подій революції. Тоді спецпризначенці побили студентів. У той день ніхто не загинув, але чутки про це обурили людей. Новина про жорстокість силовиків швидко розлетілася країною. У різних містах почали збиратися масові демонстрації. Вони перетворились у лавину, яку вже неможливо було зупинити. Ітці Врталовій тоді було 18. Вона розповідає, що серед її друзів були студенти, які зазнали травм у той день. В мене були змішані почуття. По-перше, це страх. Я була реально налякана за моїх близьких та за мою країну, бо поліція тоді посилювала і посилювала репресії. Вже згодом ці почуття перетворились у схвилювання та насамкінець в щастя. Оксамитову революцію, що почалася 17 листопада, очолив дисидент і драматург Вацлав Гавел. Саме його роль у поваленні комуністичної Чехословаччини була ключовою. Нам вдалося відшукати людину, яка пліч-опліч боролася з ним за демократію. Була невід'ємною частиною команди Гавела. Це Джеміля Стеглікова, психіатриня та екоактивістка, яка у 2007 році стала міністеркою з прав людини Чехії. Події 30-річної давнини вона згадує так. Благодаря тому, что Вацлав Гавел, его главный слоган, что любовь и правда победят зло и ненависть, он никогда не допускал и мысли о каком-то кровопролитии и насильном бунте, перевороте. И, собственно говоря, вот эта бархатная, нежная революция была как раз проявлением вот этой политики Гавела, непротивления зла насилием и с поддержкой народа без единой капли крови, если не считать избитых студентов на Народном проспекте, власть перешла к народу. За кілька днів після початку революції усе керівництво Компартії Чехословаччини пішло у відставку. Один з найбільш репресивних комуністичних режимів було повалено.
А за місяць опозиційного лідера Вацлава Гавела обрано президентом Чехословаччини. Історик Петр Блажик розповідає, вважається, що ця революція отримала назву Оксамитова саме через те, що це був один з найдемократичніших в Європі сценаріїв прощання з комуністичною імперією. Термін «Оксамитова революція» був вигаданий західними журналістами. Тим самим вони хотіли відобразити характер революційних подій, де поєднувалися ненасильницький характер революційних змін і, я б сказав, з переломними подіями. Після того, як комуністи втратили владу, країна наступні 3 роки мала назву Чесько-Словацька Федеративна Республіка. У 1992 році Народна Рада Словаччини приймає декларацію про незалежність Словацької Республіки. Остаточною ж датою розпаду Чехословаччини, який ще називають Оксамитовим розлученням, вважають 1 січня 1993 року. Попри це, вже 2 самостійні країни – Чехія і Словаччина – одночасно святкують початок Оксамитової революції – події, яка назавжди змінила історичну мапу Європи. У Братиславі, Празі та інших містах 2 країн ще не один день триватимуть масштабні свята. Софія Бляєва з Праги для Заман, АТР. На цьому я ставлю крапку. О 19-й Заман підсумки кримсько-татарської. Прямий ефір на АТР триває, тож не перемикайтеся. А найцікавіші фрагменти нашого ефіру дивіться на YouTube-каналі АТР. Дякую вам за увагу. До зустрічі. ДБР підготувало підозру та подання на зняття недоторканності з Порошенка. Проти Олега Ляшка відкрили справу через бійку з депутатом Герусом. Росія повернула Україні кораблі, затримані в Керченській протоці. Нормандська зустріч запланована на 9 грудня. Однак Кремль запропонував не завищувати очікування від саміту. Чи відбудеться все ж таки зустріч 4 лідерів і чи буде Крим на порядку денному? Про це говоримо зі Степаном Хмарою, народним депутатом України 1-го, 2-го та 4-го скликань. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. В 1521 году состоялся масштабный поход на Москву Мухаммеда Герая. Какие причины спровоцировали и кто поддержал хана в этой военной кампании? Как повел себя московский князь и на какие условия был согласен во имя примирения с крымским сюзереном? О походе на Московию скоро стало известно в литовских землях. Примечательно, что к этому походу пожелал присоединиться и казацкий староста Евстафий Дашкевич. Сегодня его считают первым в истории гетьманом. Смотрите в программе «Алтын Дивир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 23 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 4. Залізна завіса. 2 світи і боротьба за правду. Фактичність, теорія медіа та об'єктивність журналістики. Пропаганда Суркова. Як народилася кремлівська фабрика фейків. Семантична війна. Конспірологія чи реальність? Дивіться у документальному фільмі «Фейк Ньюз» у суботу та неділю о 15:40 за Києвом і 16:40 за Кримом на телеканалі АТР. Егер учаклар учман olsa перекладной арабалармен кетер едім, я жаяу кетер едім. Мен де кетем сой сопларына не заман куда кележесіз Мустафа Бекли. Насыл яшаш бір койышты Калыман четінде. Бабам айтты, бақ, сен онда кетерсің, болдыралсың, таларсың, Мустафадан айрылмаға істерсің. Анжа бақ, біз Мустафадан айрылмай жеміз. Sevgi insanın шалаштарда yaşalına екен. Başladım yantıklar yapmağa. Sözsüz anlayıq bir-birimizin. Kapımız her vakit millet için açık.
Базар күні Гönül программасының мұсафыры Қырым Татар Хадын Қызлар Лигасының рейсі Мұстафа Джемилевнің өмір арқадашы Жимат Эрбабы Сафинар Джемилева. Киевде саат 19-да, Қырымда саат 20-де сейретіңіз. Энфес. Қырым татар қавесі. Hayırlı akşamlar, saygılı ATR телеканалының телесейіржілері. Бүгін программасына сейретесіңіз ve келecек yarım saat devamında men müsafirlerinin beraber Qırım ve Qırım etrafında özbergen birçok meraklı haberlerini laf etmege, muzakere etmege planlaştırdık. Onun için siz hazır olsanız başlayınız. Киевде Butun Dünya Qırım Tatarlar Kongresi'nin icra şurası toplaştı. Rusiya zapt etilgen gemilerini Ukraynaga qaytardı. Türkiye'ge siyasi mabus olgan Qırım Tatarlarının cedveli berildi. Studiyamızga teşrif buyurgan musafirni taqdim etmege hazırmız. Jimad Erbabı Erfanbey Kudusov. Selam aleyküm, hoş geldiniz. Aleyküm selam. Erfanaga çok bugün meraklı haberler peyda oldu ve en mühim haberler sırasında bu Ukraynaga bugün Rusya gemilerini qaytarganıdır. İşte bu mesele etrafında böyle maruzatlar berilgen Dışişleri Nazirliginde keliniz dinleyik. Belli olgan gemiler Rusiyada bizim sınırlarımızın sanki kanunsuzca bozgan jinayi davada eşya delili olarak geçe. Musuliyetli saklav çerçevesinde Ukraynaga berilüvü Rus maksus organlarının gemilerinin jinayi hakikatini bitirgeninden bağlıdır. Bunun için gemilerinin Rusiya teritoriyasında bulunmasının manası yoktur. 18 noyabr günü Kara Deniz akvatoriyasında Ukrayn gemileri Nikopol, Berdyansk ve Yangi Kapı bukserinin qaytarılıq prosesi başlatıldı. Şimdi Titan ve Gadamaki bukserleri ve onlarının beraber kurtarıcı Sapfir gemisi diğer gemilerinin Ukrayna kıtasına yol aldı. Ne için birden Rusya bu gemilerini qaytarmak kararını aldı sizce? Ну, я полагаю, что ситуация с возвратом этих кораблей, конечно, это контекст создается Российской Федерацией, этим террористическим государством, для подготовки к Нормандскому саммиту 9 декабря. И, конечно же, здесь больше политическая подоплека, чем юридическая. Хотя россияне, конечно, как недавно говорил адвокат Полозов, очень щепетильно относятся к ситуации с приказом Международного суда, Международного трибунала. Вот. Но, тем не менее, они могли и так сказать, манкировать этим решением. Но вот то, что 9 декабря произойдет, для них достаточно важно. И необходимо создать для них фон. И украинская власть, к сожалению, ну, по моему субъективному мнению, к сожалению, дает такие пассы в сторону Путина, дает ему возможность, скажем так, выйти с каким-то таким лицом, да, незапятнанным как будто. Хотя ситуация это абсолютно ясная и абсолютно понятная. Это морской терроризм и вообще терроризм, захват судов, это военная агрессия. И, конечно же, по-другому это никак не трактуется. И они бы и дальше, наверное, не отдавали эти суда, но есть решение судебное,
невыполнение которого привело бы, наверное, к какому-то еще уровню санкций, может быть, небольшому даже. Ама олар бұл гемилерні халықара трибуналының қарарына көре бермейлер. Айтқанларына көре под ответственное сохранение. Деп айтар рус тарапы. Біз насыл қабыл етеміз бұл гемилерді? Но вы понимаете, здесь ситуация такая. Они могут говорить на белое-черное, на черное-белое. Это позиция Российской Федерации. Никогда не называть вещи своими именами. И якобы это никак не связано. И уголовное дело в отношении наших моряков, которых освободили в рамках вот этого приказа, да, это все части одного процесса. Они называют это так. Международная общественность и судебные международные органы понимают это по-другому. И, к сожалению, вариантов принудить Российскую Федерацию к исполнению именно решения процедурно так, как и полагается, рычагов в мире, к сожалению, нет. Тем более, что Россия и член Совета Безопасности, он и так далее. Часть решения остается, скажем так, выполненной. Но уголовное дело в отношении моряков ведь не прекращено Российской Федерацией, хотя это абсолютно незаконно с точки зрения международного суда. Бұл гемилер делил оларақ берілген еді, как вещдок со стороны РФ. То есть, а как мы приняли эти корабли? Как вы думаете, есть ли у вас какая-то информация, то есть акт получения этих судов, он как составлен? Есть ли посмотрите, официальной информации нет, и я думаю, что она вряд ли будет обнародована, эта информация, да, ведь сюда еще даже не прибыли в Одессу, мы не знаем ни состояния этих судов, вообще они являются ли боеспособными и судоходными, да, то есть мы не знаем. По всей вероятности, эти суда еще долгое время будут стоять на ремонте. Вопрос, какие документы подписаны при передаче и были ли они вообще, тоже неизвестно. Скорее всего, это останется засекреченным. И я не думаю, что это опубликуют, потому что это для обеих сторон, мне кажется, очень невыгодно. Что для украинской стороны, что для российской стороны. Сіз айтқаныңызға көре, бұл Корышев Норманд форматы арифесінде, не қайтарылып, Норманд Корышева арифесінде yapıldı. Мына Норманд форматында Донбасс лаф етілежек деп айталар, оның статусы лаф етілежек деп айталар. Амма Қырым сіздің түшінжеңізге көре, егерке 9 декабрь күні Корышев олса, лаф етілежек ма? Қырым қайда? Крыма там, конечно, нет. К сожалению, вынужден я это констатировать, но это не факт, который достаточно широко известен. Ведь и министр иностранных дел Украины сказал, что Крым не в этом формате не будет обсуждаться. И откуда это началось? Это началось с того, что первые попытки обсуждать Крым с Российской Федерацией, вынести этот вопрос, натолкнулись на яростное сопротивление, потому что это такая ахиллесова пята для российского режима. Крым, и поэтому было жесткое неприятие, и, к сожалению, здесь наши дипломаты ничего сделать не смогли, к великому сожалению. И Пристайко, если ссылаться на его слова, как глава внешнеполитического ведомства, каким образом прокомментировал то, что это предмет рассмотрения Генассамблеи, это предмет рассмотрения структуры ООН. Вопрос возврата Крыма и вообще вопрос Крыма. Яғни Крым қайтарылығы бойынша бір мейдан сіздің түшінжеңізге көре олмайжақ ма? Тешкил етілмейжек ма? Мына Донбасснен олғаны кебі? Мое мнение следующее, я всегда говорю и повторяю, и хотел бы, чтобы это мнение, и не только мое, а многих людей, которые занимаются Крымом в той или иной мере, что вопрос изменения форматов, вернее, внедрения в формат любых переговоров вопроса Крыма, это вопрос, прежде всего, внутренней украинской политики для начала, которая повернулась бы в сторону создания крымско-татарской национально-территориальной автономии. Создание нашей автономии сегодня, еще до деоккупации Крыма, позволило бы, я не устану повторять, позволило бы появиться новому политическому субъекту, новому международному субъекту, который имеет претензии, обоснованные на Крым, как на свою родную территорию. Этот субъект, это крымско-татарский народ. И Украина сегодня стоит фактически, на грани. Или решится этот вопрос в ближайшее время, или он будет опять отложен на необозримое время. И появление крымско-татарской автономии,
И появление такого субъекта, я считаю и уверен в этом, могло бы изменить многие форматы, ведь тогда на стороне Украины появился бы абсолютно лояльный Украине, но отдельный, хотя и внутри страны, политический международный субъект права, который бы заявил свои права. И эти права невозможно было бы игнорировать даже нашим западным партнерам. Менің білгеніме көре, сіз халық депутаты Богдан Еременконың ярдымчысы ве мәслихатчысы оласыз. Олар не айтады мұхтарият мәселесінде азырлар ма бұны yapmaға? Ну, действительно, я помощник, внештатный помощник одного из депутатов, председателя комитета по иностранным делам Еременко. И общаюсь не только с ним, и еще с некоторым количеством депутатов, как и оппозиционных, так и представляющих сегодняшнюю власть. Вот. И, что говорят про автономию? Они готовы к ней? Конечно, скажем так, в кулуарных разговорах готовы все. Но час X – это голосование за внесение законопроекта или передачу его в Конституционный суд для рассмотрения, да, он, конечно, покажет реальность. На словах, ну, я такой неформальный опрос провожу для себя лично, да, я его как не публикую, не могу говорить какую-то репрезентативность, но по моему субъективному мнению, уже больше, чем половину депутатов за этот вопрос и готовы голосовать как оппозиционных, так и провластных. Но проблема этого вопроса в том, что нам нужна не половина, а на первом голосовании 226 голосов, а последующем, когда уже изменения будут вноситься в Конституцию, 300 голосов. Здесь есть вопросы. И так как я не являюсь депутатом и, в общем-то, не бываю в Раде, да, я не знаю, насколько этот вопрос, наверное, мне было бы целесообразно задавать. Это больше вопрос к депутатам разных фракций, к руководителям этих фракций, руководителям групп, которые температуру внутри парламента знают лучше меня. Я считаю, что сегодня вопрос созрел, его можно провести. Веда бойлы мирахлы меселер сырасында кечкен афта бұл хабар пейда oldu. Бердянск шерінде, Украинаның Бердянск шерінде Азақ теңізінде балық тұту квоталарының Русия ве Украина арасында бөлініп аңлашмасы имзаланмасы керек еді. Сіз анда болған едіңіз. Бұл Корошевде қапы янында да kimsені көрсетмеділер, ама іште күчік бойлы бір акция кечірілді. Соны не oldu, нәтижесі не oldu, сіз білесіз ме? Бұл анлашманы имзаладылар ма? Evet, мен білем. Ну, говоря по-русски, да, извините, сложно мне, может, на такие политические темы общаться, да, на крымстарском языке, но ситуация была следующая. И есть. Она не закончилась, на самом деле. Те переговоры, которые были вынесены за пределы Киева, в такой отдаленный тупик Украины, скажем так, да, Бердянск, это намеренная такая ситуация, созданная Держрибагентством, Министерством иностранных дел. И на прошлогоднем опыте, да? Да, на прошлогоднем опыте, когда заседание, куда прибыли представители оккупационного режима российского, и там даже, по-моему, были люди, которые посещали оккупированный Крым, и, может быть, даже и ФСБшники. Эта акция была прервана нашим депутатом Рифатом Гачубаровым при помощи представительства президента по Крыму. Вот. В этот раз эти сотрудники создали Держрибагентство с МИДом вместе, они вывели этот вопрос на еще более высокий как бы, уровень для того, чтобы обезопасить себя. Что они сделали? Они вовлекли в эту ситуацию Кабинет министров, и поэтому было принято решение за подписью премьер-министра о проведении этих переговоров. Дальше они вынесли это в Бердянск, подальше от, скажем так, Верховной Рады и активистов, которые здесь есть, и общественников, и наших представителей Меджлиса в том числе. Вот. В надежде на что? На то, что поддержка тех рыбаков в Бердянске, немногочисленных, которые выступают за это, их там несколько сотен буквально. Что произошло в Бердянске? Наша попытка приехать и приостановить или отменить, или прервать эти переговоры, или задать вопросы этой переговорной группе с украинской стороны, нарвались на то, что нам был запрещен туда проход, нам, это активистам. Мне, в частности, активистам бердянским ребята там были из громадского объединения «Сармат», из громадского объединения «Национальный корпус». Вот, местных жителей, которые выступали против проведения таких переговоров. У нас достаточно большая группа была, несколько десятков человек. Но против нас была выставлена полиция, которая незаконно препятствовала работе, в том числе и журналистов. То есть пройти ни журналисты не могли, ни телеканал АТР,
ни запорожских телеканалов пройти не могли. Я оцениваю, там несколько сотен спецназа было человек. А нет, ну, дальше произошло что? Ведь МИД в нарушение процедуры подписания, проведения переговоров создал новый формат, который не предусмотрен законодательством. Онлайн переговоры через Skype, да, такого в практике международной и в украинской нет. То есть это, я считаю, нарушение законодательства. И я бы хотел сказать, что если нас смотрит Державное бюро расследований, да, пускай они воспринимают мое вот сегодняшнее заявление как заявление по рассмотрению уголовного дела. Потому что с нарушением процедур были проведены переговоры с российской стороной, которая находится в Ростове, вот, с неясным количеством состава с украинской стороны, с неясными полномочиями, в нарушение всех возможных норм, без допуска журналистов, хотя это не секретное мероприятие. Мы пытались задать вопросы о судьбе рыбаков, которые были арестованы на Севаше. Мы пытались задать вопросы этой комиссии о судьбе того имущества в оккупированном Крыму, которое Россия, значит, нахальным образом ограбила, значит, о судьбе этих квот, которые Россия выдает крымским хозяйствующим субъектам. То есть фактически речь идет о легитимизации оккупации Крыма и акватории Азова, которую практически полностью уже контролирует Российская Федерация, и вслед за Азовом уже и Черное море. Ясон нәтижеде bu anlaşma imzalandı mı ya da yok? Смотрите, ситуация следующая. МИД выдал техзадания на проведение онлайн-переговоров, затем они были проведены на самом деле, но дальше соглашение до сих пор не подписано, потому что процедура не предусматривает тот же день подписания. А процедура предусматривает передачу дипломатической почтой бумажных вариантов документов для подписания сторонами. Процесс длится, он не закончен. А закончится он или нет, я не знаю. Но на фоне этих вот событий в Бердянске, ведь заседал комитет по иностранным делам, кстати говоря, Верховной Рады, куда пришли в том числе и наши депутаты, которые выступали против таких вот сепаратистских, я бы назвал, и коллаборантских переговоров. И комитет во главе с Еременко, кстати, обратился к правительству с тем, чтобы приостановить эти переговоры, рассмотреть эту ситуацию и, может быть, их отменить, и, скорее всего, отменить. Вот ситуация зависла, на самом деле. 6-й год войны. Почему бы не денонсировать договор об общем использовании Азовского моря, провести демаркационную линию и как бы решить этот вопрос? Ну, я не министр иностранных дел, и не президент, и даже не председатель комитета. Да, всего-навсего внештатный помощник одного из народных депутатов, в данном случае председателя комитета. Мое мнение, что это делать нужно было не сегодня и даже не вчера, а в 2014 году, в момент вот того, что происходило. Да. Но, к сожалению, ни предыдущее правительство и предыдущая власть, ни сегодняшняя пока до этого не дошли. Но надеюсь, что до этого дойдет, и мы над этим работаем. И в какой-то ближайший период все те договора будут отменены. Но опять же, вот то, что сегодня творится в Украине, этот, ну, назовем так в кавычках, хаос, не дает нам уверенности в этом, абсолютной. Ve Kırım meselesini devam ederken de siyasi mabuslar meselesini de laf etmeye isterim. Çünkü yukarı şurada insan hakları boyunca ombudsman Людмила Денисова Türkiye'ye Kırım Tatar siyasi mabuslarının bulungan cedvelini yollagan. Bu haqda bu böyle bildirdi. Kelini sonu dinleyik. Корышев девамында ен муим шейлер, яни Русия бе Кырымнын ишгал этилген территорияларында булунган бызым 115 ватандашымыздын evге кайтмасы акында сөз жүрсеттик. Мен Украинанын 115 ватандашы бу жүмледен 87 Кырым татар акында малюматнен жедвелле берген едим. Мен Украин саясий мабуслернин ватанга кайтмасы боюнча ишбирликни арттырмак үчүн муражаатнен булундум. Türkiye'nin sizin düşüncenize göre bu meselede hissesi nasıl olacak? Сложно говорить за турков, которые очень прагматичные, очень иногда, знаете, даже я бы назвал цинично относятся к каким-то вещам, но они защищают интересы своего государства. И, конечно, тот опыт, который уже есть позитивный, когда были освобождены наши два политзаключенных, Ирмяга и Чигоз,
говорит о том, что все-таки турецкое правительство, президент Турции, ситуацию знают, рассматривают. И, наверное, это позитивно, что Денисова передала этот список, в котором 3/4 крымских татар из 150 политзаключенных. Но у меня вопрос, почему это передано было только Турции и только сейчас? Почему не Соединенным Штатам? Почему не Франции? Почему не Германии? Почему не другим странам? Да? Что только турецкий президент может это делать? Да? Почему не Саудовская Аравия, с которой Российская Федерация там работает? Belki Recep Tayyip Erdoğan'ın Putin'e bir tesiri var. Ну, возможно, да, возможно, какие-то личные там теплые отношения или какие-то взаимные договоренности есть. Сложно судить. Но то, что наш омбудсмен не дорабатывает, это абсолютно ясно. То, что позиция беззубая, тоже мне абсолютно ясно. И, но с другой стороны, я и понимаю, значит, нашу сторону, потому что фактически речь же идет о том, что обращаться к такому людоеду с просьбой отдать жертв. Да? Будет у него настроение, он отдаст. Или будет у него расчет какой-то циничный, прагматичный. Так же, как и в одной из сторон этого процесса. В данном случае Российская Федерация будет действовать, исходя из своих позиций, Турция из своих, а Украина остается, к сожалению, здесь не столько инициатором, сколько просителем. Ama sizce Rusya Kırım Tatarlarını verecek mi? Geçen 7 sentyabr günü aklınızda olsa 30'dan ziyade azat edilen siyasi mahpuslardan sadece biri Kırım Tatarı idi. Ne kadar Rusya Kırım Tatarlarını azat etmeye istiyor? Я, честно говоря, испытываю большие сомнения, что Россия согласится на вот такой обмен. Я думаю, что она будет тянуть до последнего, выторговывать себе какие-то преференции, да, и связывать это с решением каких-то своих глобальных вопросов, там, снижение уровня санкций, рукопожатности и так далее. Ведь для Путина не судьба важна тех людей, которые будут выгнаны из Украины. Да. Мы даже и ни списка в Украине нет, ничего. Нам важен каждый человек украинский гражданин. Татарин он, не татарин, эта роли не играет. Я думаю, что этот вопрос не будет решен на нормандском формате. Он будет обсуждаться, но решаться он будет не на нормандском формате. А, к сожалению, я думаю, что он будет затянут еще на какое-то достаточно длительное время, за которое Российская Федерация, она же всегда каким образом действует? Тактика следующая: оттянуть, получить время, посмотреть, когда это выгодно им, прежде всего, и невыгодно Украине или невыгодно западным партнерам. И в тот момент, когда они это чувствуют, тогда они выдают. То есть они не ориентируются абсолютно ни на права человека, ни на какие-то интересы тех граждан Российской Федерации, которые здесь в заключении могут находиться. Bularning hepsi yuz bergani vaqt Ukrainaning poytaxti Kiyevda butun dunyo Qrim Tatarlar kongresining ijro komiteti to'plashuvi o'tkazildi va bu butun dunyo kongresining prezidenti Rifat Beychubarov bu mesele bo'yicha shuni bildirgan. Kelin soni dengeyik. Дашларымыз нен бағлы. Бұл парламент, акимиет ве дигер мемлекетлердің сиясетчілерідір. Яғни біз Қырым татарлар оларақ диаспорамызмен бәрабер Русия тәжавузына қаршы Украинаға дестекні алмаға тырышамыз. Иләбе құвет, бұл Қырым татар диаспораларымызны бұлынған мемлекетлерінің күшлерінде келе. Butun Dünya Qrim Tatarlar Kongresi'nin azası Rustem Umerov Ukraina kıtasına koçmege mecbur kalgan Qrim Tatarlarga evler ne vaqt berileceği sualini böyle cevap verdi. Keliniz dinleyik. Birincisi bir toprak meselesi düşüneyik. Eğer toprak alınsa kvartiralar yapılacak. Alınmasa bekim satın alınacak. Yani bu iki konsept meselesinde müzakereler alıp varıla. Türkiye tarafı nasıl versiyaga kol tuta? Aslında uların teklifleri neydi? Bilesiz, bu mesele aslında 2014'te başlagan. Men işte Butun Dünya Qrim Tatarlar Kongresi icra komitetinin kun tertibini tutam ve munda qatende birçok meseleler muzakere etilgen ve ular sırasında işte isabatlar da berilgen, diasporalarının yapkan faaliyetleri kaydetilgen ve bu 1000 ev leyhası muzakere etilgen ama Rustem Bey Umerov'un aytkanına göre sadece leyha var da toprak bu ev kuruluş işleri başlatılmadı. Siz kongresinin semereli çalışkanını duyasız mı?
Я в этот раз на исполкоме Конгресса не присутствовал, потому что там приехал с Бердянска, и как бы свои вопросы были. И я могу только сказать, то, что заседание Конгресса происходит, и то, что на нем присутствуют делегаты из Крыма, из других стран, там, из Румынии, Литвы, Турции, да, с Турции, Польши. диаспоры. Да, все это правильно, конечно, обсуждаются насущные вопросы. Вот, очень резкий был такой, ну, может быть не резкий, но достаточно такое интересное обсуждение было касающееся, насколько я знаю, той ситуации, когда наши коллаборанты приехали в Турцию, да, и попали на прием. Вот, да, все это требует обсуждения. Но я считаю, вот те вопросы, повестки, да, это не самые, ну, насущные, конечно, вопросы. Но прежде всего вся наша энергия, все наши силы, в том числе и исполкома Конгресса, и Конгресса, и Меджлиса, должны быть направлены на одну самую главную задачу – создание крымской татарской автономии. И только в связи с этим все остальные вопросы должны обсуждаться. А вопросы жилья, там, выделения земли – это все не то что второстепенные, это третьестепенные вопросы сегодня. Да? Ведь крымские татары, даже те, которые оказались сегодня волей судьбы на материке, в такой добровольной депортации, ну, один из них вот перед вами сидит, мы не ходим, не просим ни у кого с протянутой рукой, мы как-то выживаем и выживем все равно, потому что наши родители, наши бабушки, дедушки выживали в гораздо более худших условиях, погибали, но всегда мечтали о Крыме. И всегда мечтали о возвращении, а мы сегодня должны не только мечтать, работать над тем, чтобы была национально-территориальная автономия. И вот это главный вопрос, а вся повестка дня должна быть подчинена этому вопросу прежде всего. Әлбетте ки, ләкин Кеннеди бу кабы ижра комитетлерінің топлашуы музбет бір адымдыр деп түшінеміз бе бұл нұқтада екінлемек мәжбүриетіндеміз бұл яйны чоқ сағылыңыз. Жемат Эрбабы Эрфан Кудусов студиямызны Мусафыр еді. Біз есе бұл бөлікні не язық ки екінлеміз енді қайдеткеніме көре сайғылы достар бір 5 дақадан бұл студияда яйнымызны заман информацион программасы девам еті. АТР или олыңыз біздің YouTube сайтемізге абыне олмаға ұнытмаңыз. Көпшкенчик. ДБР підготувало підозру та подання на зняття недоторканності з Порошенка. Проти Олега Ляшка відкрили справу через бійку з депутатом Герусом. Росія повернула Україні кораблі, затримані в Керченській протоці. Нормандська зустріч запланована на 9 грудня. Однак Кремль запропонував не завищувати очікування від саміту. Чи відбудеться все ж таки зустріч 4 лідерів і чи буде Крим на порядку денному? Про це говоримо зі Степаном Хмарою, народним депутатом України 1-го, 2-го та 4-го скликань. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Егер учаклар учман olsa, перекладной арабалармен кетер едім, я жаяу кетер едім. Мен де кетем сой сопларына, не zaman куда кележесіз, Мұстафа Бекли. Nasıl yaşаш бір койышты, Калыман четінде. Бабам айтты, бақ, сен онда кетерсің, болдыралсың, таларсың, Мұстафадан айрылмаға істерсің. Анже бақ, біз Мұстафадан айрылмайжамыз. Sevgi insanın шалаштарда yaşalına екен, başladım yantıklar yapmağa. Sözsüz anlayıq bir-birimizin. Kapımız her vakit millet için açık. Базар күні Гönül программасының мұсафыры Қырым Татар Хадын Қызлар Лигасының рейсі Мұстафа Джемилевнің өмір арқадашы Джемат Эрбабы Сафинар Джемилева. Киевде саат 19-да, Қырымда саат 20-де сейретіңіз. O pek nazik, yengil, faal kadın edi. Öz dost ve gençlerini pek sevip, öz samimiliginin herkesini kızdıraydı. Я очень любил Виджи Абла и всегда целовал ей руки. Она меня пыталась обнять, но это практически было очень тяжело. Она была очень хрупкой женщиной.
Она вообще просто иногда приходила вот просто посидеть. Мен говорит, келіп, сізден бәрі отырайым. Вот у нее была такая вот какая-то вот внутренняя потребность с нами побыть. Она жила, она очень скромно, но она отслеживала всем, кому плохо, особенно там семьям политзаключенных и тем, кто подвергался выселению, я имею в виду при советской власти. Onun takdirinde bütün halkının facialı takdiri aks oluna. 9 yaşındaki kızını Sovet askerleri ve NKVD xadimleri tuğan toprağından sürgün etti. Yaş olğanda o tek Kırım'da yaşamağa arzu etkeni için Kenya hakimiyet zulmuna uğradı. Onun ömrü de facialı zamanlarda onun yekene vatanını zapt etkenlerinin ellerinde bitti. Veciye Kaşka hatırasına ATR telekanalından noyabr'ın 23-24 günleri Ukrayna vaxtına göre saat 17:30'da ve Kırım vaxtına göre saat 18:30'da Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasında seyrediniz. Kırım'ını yaşatkan halktır. Kırım Umum Millet Gazeti her bir ailenin milli timsalidir. Kırım millet, vatan devletimizni beraberlikte kurayık. Kırım gazetine abone olmağa aşıqınız. Yarım yıllık abone fiyatı 581 ruble 10 kopek. Abone indeksi 61059. Bir yıllık abone fiyatı 1162 ruble 29 kopek. Abone indeksi 61060. Kırım'ını almaq, okumaq, vatanға sevgi aşılamaq. Assalamu alaikum. Efirde netice programması bugün noyabr'ın 18'i studiyada sizler için men Elmas Hasan çalışam. Apısta gelecek sene mayısqa kadar kalacaklar. Kırım'ın Yukarı Rus Mahkemesi Aluşta'da iyun ayında tutulgan Eldar Kantimirov ve Ruslan Mesutov'a sınırlanıv usulunu 7 ayga devam ettirdi. Mabusler onlar kabatlı olmağanını bildire. Bunu advokat Ayder Azamatov haber etti. Mabusler ve advokat videobağ vasıtasının iştirak etken mahkeme toplaşıvı ise kapalı rejimde geçirilgenini kadı anlatıp olamağan. Судья где-то минут, наверное, 6, может даже 7, начал перелистывать Уголовно-процессуальный кодекс. Я так понимаю, он искал это основание для того, чтобы нам сообщить, но потом его не нашел, потому что в УПК такого нет. И немного поменял риторику и сказал, что процесс закрытый в соответствии с пунктом 1 и с пунктом 4. То есть там будет разглашаться гостайна или иная охраняемая тайна. Ну или и второе, это есть угроза безопасности участников процесса. После этого, конечно, я еще раз переспросил, заявил ходатайство о том, чтобы суд, ну и плюс пусть прокурор, может быть, нам поможет, разъяснил, какую гостайну или какую-то иную тайну в суде будут разглашать. Ну и какая угроза безопасности участникам процесса, если подзащитные находятся наши в СИЗО и в зале судебного заседания никого нет. На что судья не смог мне ответить и начал увиливать и говорить о том, что тогда мне необходимо назвать норму закона, которая обязывает прокурора сообщить об этом. İşgal etilgen Kırım'daki repressiyalarga bakmadan Kırım tatarlar öz milli kimligini saklamakla beraber halkımızın inkişafı üzerinde çalışmak gerek. Bu Dünya Kırım Tatar Kongresi'nin icra şurası toplaşuvunda ko'tarilgan en mühim meselelerden biri oldu. Tedbir Kiyev'de geçti. Koruşuvda Kırım Tatar yaşlarının birleştirilüvi, Ukrayna'nın kıta kısmına mecburen koçken Kırım Tatarlarını meskenyen taminlev gibi meseleler müzakere edildi. Sonunda Kongres'nin Nevbeteki toplaşuvunun kunu ve yerini de belgelediler. Tafsilatlıca levhamızda hikaye etili.
Топлашувға Литвания, Полония, Түркия, Романия ve Америка Бірлескен Devletleri, Украина temsilcileriyle işgal etilgen Kırım'dan kelgen vatandaşlar toplandı. Kelgeler arasında Meclis ve İcra Komiteti azaları Kırım Tatar Milli Hareket'in failleri de var edi. Kırım Müslümanlarının muftisi tedbirini duanyen açıp semirli geçirgenini tiledi. Vatanımızını azat etmeye, düşmanlarımızı yenmeye, azat olan topraklarımızda yeni nesillerini yetiştirmeye, medeniyetimizni, dinimizni, mirasımızı, tilimizni ihya etmeye nasip eyle ya Rabbi. İcra Komiteti azası Ervin İbrahimov'un yara boş dura. O 3 sene evvelsi Kırım'da hırsızlandı. Ervin İbrahimov'u bekleyiz. Ervin İbrahimov ne olduğunu bilmeyiz. Ama biz onu her vakit bekleyiz. Kun tertibinde Butun Dünya Kırım Tatar Kongresi'nin prezidenti Rifat Çubarov'un esabatı var edi. O İcra Komiteti ile Meclis'in işine yakın çıktı. Çubarov geçken bir sıra kuruşuvler, halkara anlaşmalar, Stalinhan yanı prezidentin subjeti ve münasebeti, dünyada Kırım Tatarlara destek göstergen ve geçirilgen aksiyalar hakkında söz görsetti. Велика частина нашої роботи пов'язана з нашими партнерами. Це парламенти, уряди, політики інших країн. Тобто ми, як кримські татари, включаючи нашу діаспору, намагаємося максимально залучити на допомогу Україні в її протистоянні з Росією додаткові сили тих країн, де представлена кримско-татарская диаспора. Ko'tarilgan meseleler arasında Yarımadadan mecburen ko'chgan Kırım Tatarlarının ev meskenini teminlep meselesi var edi. 3 sene evvelsi Türkiye Prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bin ev meskenin kuruluşuna para ayrılacağına işandırgan edi. Ama bundan son işinin devamı ko'rinmay, Lexanın koordinatörü Rustem Umerov'un aytganına ko'ra, ev meskenin satın alınıvı ya da kuruluvu meselesi muzakara etilmekte. Birincisi bir toprak meselesi düşüneyik. Eğer toprak alınsa kvartiralar yapılacak. Alınmasa bekim satın alınacak. Yani bu iki konsept meselesinde müzakereler alıp varlar. Politik adamlarımız çıka, mında yaşayacaklar, gazetecilerimiz var, gazilerimiz var, başka arkadaşlarımız var. Yani milli harekette bekim onlara destek amaçlı. Kırım Tatar yaşlarına rahatsızlagan mesele tek ev mesken meselesi değil. Onların fikrine göre dünyada dırnkatılgan yaş mütehassıslar ve studentler arasında kommunikasiya yok eken, bu meseleni çözmek için mezun ve studentler için Kırım Tatar Asosiyasyası kurulması teklif edildi. Ukrayna'ya ya da yurt dışına, yurt dışı üniversitesine kirgen zaman böyle ev meselesi çözmek, yardım etmek isteyimiz. Son mesela diplomalarla ve farklı dokumentlerle de böyle yardım pek çok gerek ola ve men kendim öğrenci olganım için ben bu problemlerden birkaç yıl evvel geçken edim. Türkiye'li diasporamız yaşlarının hayesine kol tuttu. Onlar Kırım Tatar halkının liderleri 1917 senesi 1. Kurultayını Bahçesaray'da meydanға getirgenleri, Noman Çelebijihan ve Cafer Sidamet o'z ijadını Türkiye'deki studentlerini birleştirip yolundan başlaganını hatırlattı. İcra Komiteti azası Celal İçen'in fikrine göre, bu asosiyatsiya ecnebi memlekette yaşagan Kırım Tatarlara o'z milli kimligini saklamaga sebepçi olur. Eğer biz İsmail Gasparalı gibi düşünmeyeceksek, o zaman biz Ukrayna'da Ukraynalı olacağız. Polonya'da okuyanlar da Polonyalı olacak. Litvanya'da okuyanlar Litvanyalı olacak. Bu çocuklarımız hem dinlerini kaybedecekler hem kimliklerini kaybedecekler. Bence en önemli şey bu. Bunu niye konuş? İcra Komitetinin azaları Rusya, Türkiye'de yaşayan Kırım Tatarlar arasındaki münasebetlerini bozmak üzerinde çalışkanlar rahatsızlay. Ama Türkiye'li heyet bunu Rusya amelge geçirip olamayacağından emin. Kırım Tatar halkının lideri Mustafa Cemilov verilgen intervyusunda Rusya mahsus hizmetlerine 30 milyon euro verilgen hakkında aytgan edi. Onların maksadı Kırım Tatar diasporamızga karşı provokatsiyalar teşkil etip, sonunda Kırım'ın Rusya'ya ait olganını tanımasını teminlemek. 30 milyon dolar değil 300 milyon para ayırsa Rusya, Türkiye'de Kırım Tatarlar birliğini beraberleri bölemeyecek. Ben bunu size söyleyeyim. Türkiye'de Kırım Tatarları siyaseten çok güçlüdür.
Ишгалчилер храм татарларны храмда да өз тарафына чекіп оламады. Ижра комитетінің азасы Зюджет Куртумеров храм татарларны салявлар денелген тәдбірлерге желіп етіп оламақанындан емін. Храм татарларның чоқысы ерлі шураве храм парламентіне кешірілген салявлаға итерас етіп, иштирак етмеділер. Олар ишгалчилерге дабыр кере өз мұнасибетіні көстергенлер. Bu saylavlar ilan etilgen son bizde pek çok rahatsızlıklar peyda oldu. Çünkü işgalin bayağı vakti geçti. Dedik halkımız indi bekim suğu başlagandır, bezgendir çok şeylerden desek. Onun için biz taraftan da biz indi görüştüğün yerde dualarda aytma tırıştık, anlatma tırıştık. Allah'a şükür neticesi bizden pek kuvandırdı. Ярамадада храм татарларының тақып етілуіні жоқ етмек үшін Ижра комитетінің азалары халқыға минберлерде тамыр халқының евлерінде япылған түнтуфлер ақында зиядечі айтмақ керек деп қайдеттілер. Литваниядаки храм татарларының векілі Адас Якубаускас Ярамадада инсанларының ақлары бозылғаны желп етмек үшін Литвания парламентінде халқыра конференция кешірмеге теклиф етті. Бунин Бирабер анда эшнеби саясатчыларына давет етмек мүмкін олacak деп қайдетті. 21 год литовским парламентом объявлен годом истории и культуры литовских татар. И я думаю, что было бы целесообразно, поскольку еще совпадает другая дата в этом 21 году, 580-летие основания Крымского ханства, поставить памятник основателю Крымского ханства Хаджи Гераю в Тракае, в городе, где он родился. Храмдан келген делегация залары қайдеткеніне көре, халқара тәшкілатлар Украинаның қыта қызмында яшыған храм татарларынан бирабер, ишғал алтында яшыған ватандашларынан бақ тұтмақ керек. Чтобы люди имели возможность не только где-то внутри в себя сохранять, да, понимание того, что они есть граждане Украины, что они есть представители того или иного народа или какого-то этноса, имели возможность реализовывать свои культурные права, свои права на выражение политической позиции и так далее, и чтобы максимально людям позволяли не забывать, что они есть свободными, и эту свободу у них никто забрать не может. Тедбірдің соңында Бұтын Дүния Храмтадан Конгрессінің келечек топлашуы 2027 август айында Киевде кешірілмесі планлаштырылды. Соңғы кере Бұтын Дүния Храмтадан Конгрессінің топлашуы 2015 сенесі Түркияның Анкара шерінде кечті. Эльвина Сидбулаева, Шевкет Наматулаев, Владислав Стужук, Асан Минов, Максим Кондратенко. Заман АТР. 358 күнден соң Украинаға Русия тарафындан запт етілген Бердянск ве Никополь катерлері яны хапу буксиры қайтарылды. Шынды гемелер бейтараф сувларда болуна, 2 күнден оларыны Одессаға кетіре білелер. Бұл вақыт есе Украин дипломатлары арбитраж трибуналыны дінлевлеріні Гаагаға ел алды. Тәсілатлыжы Алевхамызда. Бір елі белсі 24 Украин арбиеве уч геміге қаршы олған Русия ұжымына бұтын дүния көрді. Тек бүгін тежавызжы девлет Бердянск Никополь катерлері ве яңын қапы буксеріні Украинаға қайтарды. Арби деңіз құветлерінен ел башсегір Воронченко қайдеткенне көре гемелер шымды Одесса тарафына ел алды. Гемелер шымдылек насыл алда олғанны Украин арбилері açıkламады. Мы их приняли. Но они зараз находятся в траверзі миша Такіль в нейтральних водах. Ми їх описали, прийняли в тому стані, який вони нам передали. Будемо розбиратися ретельно, що там було і що там є. Эксперттер қайдеткенне көре гемелер ноябрьнан 20-да Одессаға кетіріле біле. Украина дипломатлары есе Гаагаға ел алданда халқара махкемеде Украин тарафы гемелер ве деңізжілерінің тоқынмамазлық статусы Русия тарафындан бозылғанны избатлап тазминат төленмесіні талап етежеклер. Ноябрьнан 21 ве 22 күнлері бұл дава бойынша діңлевлер өткерілежек. Наша задача встановлення арбітражним трибуналом порушення з боку Росії Конвенції з морського права. Це важливо, оскільки в основі принципів міжнародного морського права знаходиться саме імунітет військових суден. Попереду ретельна перевірка, експертиза суден, які повернулися в Україну. Треба буде встановити, в якому вони стані, чи було з них вилучено техніку, або обладнання, або документацію. Тобто багато факторів, які лише за підсумками рішення
трибуналу дозволять говорити про обсяги компенсації. Майсының 25-шінде Бірлешкен Миллетлерінің деңіз құқығы бойынша трибунал Русия запт еткен гемі ве арбилер азат етілмесіні талап етті. Сентябрінің 7-сінде Русия деңіштірілів черчевесінде арби есірлеріні Украинаға йоллады. Ләкин башлатылған жинай даваны ойледі тоқтатмады. Украина арбилеріні сыңырны қанунсыз кечкенінде қабатлайлар. Русия шымды есе Украинаға жинайы делілі оларақ танылған гемілеріні сақламасы үшін берген. Бұл дава бойынша Украина тарафыны тақдим еткен адвокат Николай Полозов білдіргеніне көре, гемілер қайтарылған соң Русия жинай даваларыны да қапатмаға мәжбүр олажақтыр. Пункт, который обязывает обе стороны воздержаться от любых действий, которые могут осложнить или продлить спор. Поскольку заявление Украины касается иммунитета военных судов и членов экипажей, то уголовное преследование лиц, обладающих иммунитетом, является безусловным осложнением этого спора. В этой части для России в контексте рассмотрения дела Международным трибуналом, естественно, разумным решением является прекращение этого дела. Бердянскве Никополь арби катерлері яң қапы буксерына Русияның сыңыржылары кечкен сені ноябрінің 25-інде селя құлланып Кереч боғазы жеварында тұтты. Бұл вақия Қара деңізінің битараф суларында олды. Халқара құқығы бұл тәжавузи акт олғанны таны окуна 24 арби есір алынды. Олар тек сентябрінің башында евлеріне қайтып олды. Шевкет Аматулаев, Улен Эстетюк, Заман, АТР. Норманд форматында көрішіп өткерілмесі үшін шарайтлер бежірілді. Бұны Русия тыш ишлер назиры Сергей Лавров айтты. Оның сөзлеріне көре көрішіп кечірілмесі үшін Москва ой шартларына сеслендірмеген, тек әркес ой мечбуретлеріні еріне кетірмесіні істеген. Кечкен авта көрішіп декабрінің 9-ында Парижде кечірілежегі белі олды. Саммитте Владимир Путин, Владимир Зеленский ве Ангела Меркельні Эммануэль Макрон қаршылажақ. Бұл көрішівде мемлекетлерінің лидерлері Донбасста олған женкні ве әсерлер дәніштірілігіні мұзакере етмесі көзде тұтыла. При правительстве, которое было создано президентом Зеленским, удалось решить не решавшиеся годы вопросы, включая разведение сил и средств в станице Луганской, включая ликвидацию нарушений, которые были допущены вооруженными силами Украины на двух других участках, которые были обозначены. И были приняты действия, которые позволили, наконец, закрепить официально с подписями всех сторон формулу Штайнмайера, которая касается проведения выборов в увязке с предоставлением особого статуса территориям в Донецкой и Луганской областях. Devlet Tahqiqat Bürosu'nun tahqiqatçıları Yukarı Şura 5. prezident şimdi ise Европейская солидарность firqasından deputat Petro Poroshenko'dan toxunulmazlıq statusu alınması talap etti. Baş prokuraturaga 2 madde boyunca şeklenuf leyhasını yollağanlar Poroshenko'nun hakimiyetini öz menfaatında kullanğanında ve devlet kurulumu yıktırılmasına çağıruf yapğanında şekleyler. Tahqiqatның malumatına göre Poroshenko prezident olğanına göre Yukarı Adliye Şurasının azaları seçilgeni vaqt tesir etken. Şimdi Petro Poroshenko'nun adı devlet bürosu tahqiqat etken 13 cinayi davada var. В одному з цих кримінальних проваджень підготовлено проект повідомлення про підозри. Цей проект мусить погодити, власне, Генеральна прокуратура, оскільки це є народний депутат, то, власне, Генеральний прокурор. І, крім цього, погодити також проект подання до Верховної Ради. І лише після того, як це подання пройде вже безпосередньо комітет парламентський профільний і буде в залі проголосовано і підтримано, власне, надання дозволу на притягнення народного депутата до кримінальної відповідальності, лише після цього вже тоді прокуратура повідомить його про підозру у визначений КПК спосіб. Devlet bürosu Haçkan prezident Viktor Yanukovych ve onun tarafdары Andrei Portnov'un sımarışını beceri. Böyle baş prokuraturaga berilgen Şeklenov leyhasını Petro Poroshenko izah atladı. Xabatlavlarını uydurmadı.
це справа, з якої абсолютно кури сміються. Бо звинувачувати президента, п'ятого президента України в захопленні державної влади, може, вони мають на увазі часи Януковича, і пан Труба разом з паном Партовим вирішив позахищати Януковича. Я хочу наголосити, що я був обраний в результаті всенародних виборів, які були визнані зразковими. І незважаючи на те, що протягом свого президентства мені доводилося вирішувати надскладніші питання, ми знаходили можливість жодної краплинки не порушувати українське законодавство. Ишғал етілген Қырымда 5 yaşında Дарина Пилипенканен видалаштылар. Оны огей бабасы өлдірген. Жинайетіні гизлемек üçün есе жесетіні евінден ұзақ олмаған бір ерде көмген. Бұақта Вене үшін Ахяр живарында өзенлер құрығанны, Вене үшін Қырымның құрықларында орманлар янғанна ақында невбетеки Левхамыз. Кызчык 6 yaşına kadar yetmesine birkaç gün kalgan edi. Darina Pilipenko gayip olğan hakkında malumatını noyabr'nın 13'ünde onu öldürgen Ogi babası haber etti. Onun sözlerine göre kızçık Akşehir rayonu Krapotkino köyünde evde çıkıp kaytmagan. Sonra Ogi babası öldürüvde kabahatını tanıdı. Rus tahkikatçıları kaza sebebini şimdilik daha bilmey. Darina'nı sonki yolga uzgarmak için yüzlerce insan geldi. Birkaç gün devamında ise yerli sakinleri gayip olğanı gibi tanılgan kızçıkны kıdırgan edi. Cenazege kelgenler öldürülgen balanın anasını tenkik eti. Çünkü kaza olğan vakit o Қытайда çalışa eken. İşgalciler Oleg Zubkov'un hayvanat bahçesinden konur ayıvlarını kurtarmağa karar aldı. İnguşetiya paytaxtının sabık yolbaşçısı Beslan Sычоев hayvanlarını Kırımlı iş adamından almağa teklif etti. Çünkü Zubkov onun hayvanat bahçelerinden olğan 30 ayıvını öldürmege işandırdı. Çünkü onlarga vaksinasiya yapıp olamay. Veteranlar hizmeti ise ayıvlarga vaksinasiya yapılmasını talap etti eken. Bundan evvel işgalciler Arslanlarga ziyaret geçirgeni için ona karşı cinayi dava başlatkan edi. Arslanlarının biri ziyaretçini tişlegen eken. İş adamı 2014 senesi Kırım işgaline kol tutkan edi. Lakin bu ona yardım etmedi. Şimdi onun hayvanat bahçeleri işini toxtatacak olalar. İşgal etilgen Kırım'da hafta devamında 7 orman yangını. En büyük yangın Dair alanda olğan. Yangın ta noyabr'ın 16'sında başlandı. Tahminen 5 gektar orman yandı. Söndürüvge mahsus teknika jelp etilgen. Ahmejit rayonunda yangın ormanının 52 gektarına tarxaldı. İşgalcilerin malumatına göre ateş söndürülgen. Keçken hafta devamında Kırım'da kurguqlıqtan 174 yangın yüz bergen. İşgal etilgen Kırım'da Nevbeteki ekologik felaketi Baydar Vadiyası'nda göl kurudu. Su da yılının başında joyulup başlangan. Şimdi ise göl olğan yerde boş yer. Yerli sakinler aytkanlarına göre gölde su kuruculuk ötkerilgeninden sebep gayip olğan. Göl civarında sonki vaqtları sık kuruculuk teknikası görüne eken. Rahatlanıcılar yarınya kanalizatsiya boruları. Kefede Şifahane teritoriyasından Çerkev suları temizlemesden denizge ağa. Yerli sakinler Çerkev suları denizge taşlanması için koyulgan borunun resimlerini ijtimai ağlarda paylaştı. Sakinler aytkanlarına göre sasıqtan yalıda çok bulunup olmağa kıyın. Karadeniz bulaştırmalganının bu birinci vakıyası degil. Evvel ijtimai ağlarda Koktebelyalarda Çerkev suları akkanını göstergen video peyda olğan edi. Nadia Mikhailova, Zaman, ATR. Bu da Hadaniyetici programması sonuna yetti. Hepinizge hayırlı akşamlar dileyim. ATR'den ayrılmanız. В 1521 году состоялся масштабный поход на Москву Мухаммеда Герая. Какие причины спровоцировали и кто поддержал хана в этой военной кампании? Как повел себя московский князь и на какие условия был согласен во имя примирения с крымским сюзереном?
О походе на Московию скоро стало известно в литовских землях. Примечательно, что к этому походу пожелал присоединиться и казацкий староста Евстафий Дашкевич. Сегодня его считают первым в истории гетьманом. Смотрите в программе «Алтын Дивир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 23 ноября в 17:35 на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 4. Залізна завіса. Два світи і боротьба за правду. Фактичність, теорія медіа та об'єктивність журналістики. Пропаганда Суркова. Як народилася кремлівська фабрика фейків. Семантична війна. Конспірологія чи реальність. Дивіться у документальному фільмі «Фейк Ньюз» у суботу та неділю о 15:40 за Києвом і 16:40 за Кримом на телеканалі АТР. О пек назик енгіл файл қадын еді. Ойз дост вегенчлеріні пек севіп, ойз самимелігінен әркезіні қыздырайды. Я очень любил Лидию Абла и всегда целовал ей руки. Она меня пыталась обнять, но это практически было очень тяжело. Она была очень хрупкой женщиной. Она вообще просто иногда приходила вот просто посидеть. Менгет келіп, сізден бәрабер отырайын. Вот у нее была такая вот какая-то вот внутренняя потребность с нами побыть. Она жила, она очень скромно, но она отслеживала всем, кому плохо, особенно там семьям политзаключенных и тем, кто подвергался выселению, я имею в виду при советской власти. Onun taqdirinde bütün halkının facialı taqdiri aks oluna. 9 yaşındaki kızını Sovet askerleri ve NKVD xadimleri tuğan toprağından sürgün etti. Yaş olğanda o tek Kırım'da yaşamağa arzu etkeni için Kenya hakimiyet zulümüne uğradı. Onun ömrü de facialı zamanlarda onun yekene vatanını zapt etkenlerinin ellerinde bitti. Veciye Kaşka hatırasına ATR telekanalında noyabr'nın 23-24 günleri Ukrayna vaxtına göre saat 17:30'da ve Kırım vaxtına göre saat 18:30'da Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasında seyrediniz. Enfes, Kırım Tatar kahvesi. Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю. Мы продолжаем информационный вечер на телеканале АТР. Следующие полчаса будем обсуждать с нашими гостями самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня. С вами я, Гульсум Халилова, и мы начинаем. Державне бюро розслідувань підготувало підозру п'ятому президентові. Чи посадять Петра Порошенка? Росія повернула Україні захоплені судна. Невдовзі почнеться буксирування до Одеси. Нормандська зустріч буде 9 грудня. Дату, зрештою, підтвердив і Кремль. Дуже рада представити гостя нашої студії. Степан Хмара, народний депутат України 1-го, 2-го та 4-го скликань. Вітаю. Дякую. Нашу беседу мы начнем с вами с такого информационного сообщения. Государственное бюро расследований направило в Генеральную прокуратуру Украины проект подозрения Петру Порошенко. Еще просит снять депутатскую неприкосновенность с него. В комментарии журналистам пресс-секретарь ГБР Анжелика Иванова заявила, следствие длится еще с весны. Це кримінальне провадження, воно розслідується ще з кінця травня
цього року. Тобто це не є, тому що там зараз з'являється деяка така інформація з сторони, в тому числі захисту п'ятого президента України. Ми розуміємо їхню позицію. Вони мають право, власне, в тому числі і інформаційно захищатися. З приводу того, що це там от зараз, власне, конкретно виникло, грубо кажучи, підстави для того, щоб повідомляти про підозри буквально там цього тижня або там буквально сьогодні. Це не так. Ну и Петр Порошенко уже дал комментарий журналистам, говорит, дело просто провокация. Це справа, з якої абсолютно кури сміються. Бо звинувачувати президента, п'ятого президента України в захопленні державної влади, може, вони мають на увазі часи Януковича, і пан Труба разом з паном Партовим вирішив позахищати Януковича. Мета її – залякати нашу команду. Мета її – зупинити нашу боротьбу за європейське і євроатлантичне майбутнє України. Я хочу наголосити, нічого у вас не вийде. Дякую. Ну вот Петр Порошенко говорит про захопление влады, а на самом деле проект подозрения подготовлен и направлен в прокуратуру в рамках досудебного расследования уголовного производства в отношении возможного неправомерного влияния на проведение конкурса по отбору кандидатов для назначения членов Высшего Совета Правосудия в марте-мае 2019 года. Вот как вы восприняли эту новость? Посадят ли Порошенко? Ну, звичайно, ніхто його не посадить. Чого це? Ну, по-перше, дуже якось виглядає дивно. Я думаю, що доказати вплив, як там на підбір, на конкурс, так? Да, судді. Це майже неможливо доказати. Це дуже важко доказати. Дуже важко. Я думаю, що ця справа в суді просто розвалится, або и не дійде до суду. Ну, а вот как вы думаете, вот в нашей студии эксперты говорили о том, что часть населения Украины, да, говорит, что Порошенко коррупционер, и нужно его посадить именно за коррупцию, за разворовывание Укроборонпрома, армии, а тут вот подозрения именно по вот этой части. И некоторые предполагают, что это все-таки аполитизированное такое расследование, такой вот процесс. Действительно ли это может об этом свидетельствовать? Ну, я, звичайно, не можу говорити про щось конкретне, коли я не знаю справи, а тільки ми знаємо якийсь ніби мотив підозри. Ну, а це все загальні фрази, знаєте. Якщо кримінальна справа порушена, то треба мати насамперед доказову базу. Друге, цю базу треба вміло доказати і юридично правильно оформити. Я сомневаюсь, что там це все є так зроблено. Ну вот, если до Порошенко, да, готовят проект подозрения, то Олегу Ляшку, экс-народному депутату, уже предъявили и огласили подозрение. Именно бывшему нардепу Олегу Ляшко вручили подозрение из-за драки с действующим народным депутатом Андреем Герусом. Давайте смотреть, как это было. Ця справа, зрозуміло, нічим не закінчиться, розвалиться, але вони не думають про те, що буде завтра. Сьогодні вони виконують політичне замовлення обмежити мою діяльність. Оце і все, для чого вони це роблять. Ляшко, що буде з ним? Його посадять? Нічого не буде, тому що там бійки ніякої не було. Там просто була така, знаєте, ну, я би сказав, можна сказати, якісь хуліганські такі випади і так далі. Ну, відірвав там пару гудзиків від сорочки. Тобто, по вашому основанню на підозріння, в принципі, ну, звичайно, ну, це трошки смішно. Скоріше з цього буде добрий піар. Ляшку треба залишатися в інформаційному просторі, щоб не забували за нього. Бо, знаєте, одна справа, коли депутати мають можливість доступу до трибуни, а інша справа, коли він не депутат, і тоді дуже швидко люди забувають. Тобто це повод бути в інформаційному пространстві для Ляшка. Так, що тут, а як справжній бійкін, добре, бійка, а де, які ушкодження наніс він своєму опоненту? Сорочку порвав. Ну, сорочку порвав, це сорочку порвав, але якщо бійка, то мають бути все-таки якісь нанесені
збитки і тілесні ушкодження, чи легкі, чи середньої важкості, чи важкої якості. Нічого там такого не було. Скоріше всього, це можна трактувати як дрібне хуліганство. Ну вот в случае, если с Порошенко, да, в случае с Ляшком, как вы думаете, кто больше всего от этого получает политических дивидендов? Ну, я думаю, що ніхто. Я не є, ніколи не був прихильником Порошенка, але так як ця справа розвивається, то мені здається, що з нею нічого абсолютно не буде. Угу. Ну, давайте перейдем к не менее важным новостям и к темам, а именно в эфире телеканала АТР капитан первого ранга ВМС США в отставке Гарри Табах и бывший командующий ВМС Украины Сергей Гайдук сообщили, что оборудование на суднах, которые Россия вернула Украине, вероятно, уже их нет. И корабли нуждаются в существенном обновлении. Как известно, сегодня Российская Федерация вернула захваченные в Керченском проливе украинские суда. Об этом сообщили в Министерстве иностранных дел Российской Федерации. Также в украинском ВМС уже это подтвердили. Давайте послушаем. Я думаю, що тенденція, яка системно створена російською стороною, вона говорить про те, що ближчим часом ці кораблі не спроможні будуть виконувати завдання за призначенням і будуть потребувати капітального оновлення. Они совершили все равно, насколько я понимаю, насколько я слышу, может быть, это слухи сейчас, еще подтверждения нету, но я слышу, что аппаратура американская, которая стояла на этих кораблях, ее на этих катерах нету. Значит, они ее украли. Поэтому за этим надо проследить, как может быть более внимательно. Ну, как вы для начала восприняли новость о возвращении украинских судов на материковую Украину? С чего бы это вдруг Россия решила их вернуть, учитывая, что к решению Международного трибунала она отнеслась с нигилизмом? Ну, по-перше, захоплення кораблів і наших військових – це був бандитизм, це був терористичний акт Росії як агресора. І це визнав, так би мовити, відповідний суд, так, в Гаазі, і визначив, що Росія має повернути відразу. А ми знаємо, що майже рік наші моряки перебували в полоні. Крім того, ну, я не знаю, як наша влада, але Україна повинна звернутися з позовом за нанесення збитків і відшкодування нашим, по-перше, хлопцям, раз. По-друге, ті кораблі, які передаються, потрібно по акту передавати і подивитися, що є, якщо там дійсно обладнання і так далі. Ну, за ушкодження кораблів, а вони нанесені були ще під час захоплення. Да, а якщо так, а крім того, якщо апаратуру познімали, то тим більше, знову ж таки, Україна має діяти енергійно, по акту прийняти, що є, щоб це було офіційно, и потом звертатися в відповідні міжнародні інстанції для відшкодування. Тоже очень много вопросов возникает, потому что Российская Федерация передает нам наши же корабли, наше же имущество на ответственное сохранение в качестве вещественного доказательства в их уголовном деле. А как мы его принимаем, это уже вопрос непонятный, неизвестный. Я вам хочу сказати, що Україна поступила неправильно, тому що коли погодилася обміняти наших військовополонених на російських терористів, бандитів, які були затримані в Україні, перебували, так би мовити, або під вартою, засуджені. Україна мала домагатися більш активно, як кажуть, дипломатичним шляхом на всіх інстанціях, в тому числі звертаючись до закордонних, так би мовити, інших країн,
для того, щоб впливати, тиснути на Росію, збільшувати санкції і в жодному разі не погоджуватись на виміну наших полонених і кораблів на такій принизливій формі. Ми якимось чином, знаєте, нівелювали рішення Міжнародного суду. Це неправильно, це помилка. А как вы думаете, почему вдруг сейчас русские решили вернуть нам наши же корабли? Ну, вони хочуть з цього мати якийсь, знаєте, пропагандистську вигоду, тим більше напередодні зустрічу в Нормандській четвірці. Я думаю, що це пов'язано з цим. І московська пропаганда розтрубує, от бачите, ми йдемо на якісь поступки і так далі. Хоча навпаки, вони діють як пірати, і це ніякі не поступки, і Україна мала би тут рішуче, так би мовити. Але, ну, я ще раз кажу, в цьому питанні наша влада поступала неправильно. Ну вот что касается морского трибунала, несмотря на возвращение кораблей, Украина продолжит судебные тяжбы с Российской Федерацией в трибунале по морскому праву. Об этом сообщила заместитель иностранных дел Украины. Давайте ее послушаем. Поки Нікополь, Бердянськ і Янаҡапу прямують додому в Одесу, команда Міністерства закордонних справ прямує в Гаагу, де вже в четвер відбудуться перші слухання арбітражного трибуналу у справі щодо порушення імунітету 3 українських військово-морських суден та 24 членів їхніх екіпажів. Україна проти Російської Федерації за Конвенцією ООН з морського права. Какова перспектива арбітражного трибунала? Ну, побачимо, ми наперед не можемо вгадати. Але я хотів би тут звернути увагу, і я неодноразово заявляв ще при попередній владі, що Україна повинна була денонсувати ганебний договір з Росією від 2003 року по Азовському морю і спільному використанню Азовського моря і визнання його як внутрішнім водоймищем. Розумієте? І таким чином ми обмежуємо дію самі собі міжнародного морського права. То есть вы считаете, что сейчас вот эту договоренность и вот этот договор об использовании Азовского моря нужно денонсировать? Давно треба було зробити, і зараз це треба робити. І я кажу, заявляв і коли попередня влада була, і вже теперішній, ну, нас чомусь глухонімі і в парламенті, і в адміністрації президента чомусь цього не чують чи не розуміють. Более того, розподіляють квоти по вилові риби. Ну, це ганебно, це навіть не хочеться коментувати. Це ганебно, просто ганебно. Вот вы затронули нормандский формат, да, и вот все-таки я хочу остановиться подробно на этой теме, учитывая, что министр иностранных дел Российской Федерации Сергей Лавров уже подтвердил готовность стран к участию в саммите в нормандском формате. Давайте послушаем Лаврова. Ну, если все 4 страны, участницы нормандского формата, готовы встречаться 9 декабря, значит, условия созрели. Мы ведь не выдвигали какие-то искусственные требования к проведению этой встречи. Единственное, чего мы добивались, это чтобы участники нормандского формата уважали свои собственные решения, которые принимались и в 2015 году, в 2016 году, и которые саботировались режимом Порошенко. Ну, вот говорят, что 9 августа нормандский формат уже состоится. Вот вы верите в то, что он состоится? Грудня, да. Вибачаюсь. Що, я не зрозумів, що буде на цьому? Да, состоится ли все-таки нормандский формат? Потому что говорили, в августе будет, в сентябре будет, в августе, в ноябре, в октябре, но как-то не было. Ну, тепер раз заявляють, значить, очевидно вже буде. Але я нічого доброго від цього не чекаю. В кращому випадку, якщо він закінчиться нічим, а в гіршому випадку, якщо знову українська сторона зробить якусь недоречність. Тобто на ефективність цього формату ви не розраховуєте? Не може бути. Ви ж бачите, як Лавров себе поводить, і українська сторона винна. Я думаю, треба
помаленьку забувати про нормандський формат і думати про інші речі. І Україна повинна ставити вимоги до наших гарантів, учасників Будапештського меморандуму. Я розумію, що це непросто, я розумію, що це нелегко. І що так не дуже хочуть ті учасники пам'ятати про ті гарантії, які нам надавали. Адже Британія і Америка. так, звичайно, але Україна має, як кажуть, постійно стукати в ці двері і нагадувати, скажімо, Сполученим Штатам в доброзичливій формі, але нагадувати, шановні, ви зекономили на своїй обороні сотні мільярдів за рахунок того, що ми зняли свої ракети ядерні. Так давайте, ви ж дали зобов'язання. І розумієте, нас заставляють виконувати якісь мінські, це ж не угоди, це нікчемні з юридичного боку домовленості, які не мають жодної юридичної сили. І тут нас змушують дотримуватись їх, а забувають про те, що підписували глави найбільших держав, ядерных держав. Но если можно так сказать, в 2014 году страны-подписанты Будапештского меморандума не смогли попрепятствовать оккупации полуострова и военной агрессии Российской Федерации против Украины. Так что сейчас тогда даст Будапештський формат? Ну, а Україна не дуже наполягала на тому. Там раз вернулися, не захотіли дуже, хоча Англія відреагувала менш-більш позитивно, вона згідна була розмовляти на ту тему. І далі Україна не прикладала зусиль. Ну, потрібно проявляти дійсно політичну волю і дипломатично діяти активно і грамотно, і постійно. Розумієте? Тому що це ж не жарт. Ми відмовились колосального військового потенціалу. Відмовились. За рахунок чого? За рахунок того, що нам серйозні держави, так би мовити, в обличчі їхніх керівників на папері підписали, що вони гарантують, значить, а там починають викручувати, що це не такий договір. Взагалі, це підписали лідери держав, офіційні особи. І вона має силу юридичну, хто б там що не говорив. Але потрібно проявляти політичну волю і наполегливість. І, знаєте, чекати, що щось там буде, і ми будемо виконувати. Ну, Росія досі... Ми юридично не визнали Росію як державою-агресором. Досі. І це неправильно. Досі у нас дипломатичні відносини з Росією, досі у нас торговельні відносини Ну, вот смотрите, з Росією. если назвать вещи своими именами, да, войну войной на юридическом, на законодательном уровне, да, мобилизовать население, сказать, вот страна-агрессор и так далее, да, как положено, это же не воспримется в Европе. Ну, ви знаєте, нічого не буває легко, але ми маємо виходити з своїх інтересів. І ми маємо весь час наполягати, що умовою будь-яких перемовин з Росією є виведення російських окупаційних військ з території України, з Донбасу і з Криму. Все, це мала бути умова. Але ж Україна так не ставить питання, розумієте? Тобто це слабкість нашої влади. І це неправильна поведінка. І вона не приведе до цього. І навпаки, потрібно мобілізувати суспільство, а не говорити, що ми там такі слабкі, ми нічого не можемо, ми на своїй території, ми виконуємо те, що вимагає Москва. Відводьте війська на своїй території, відступати. Це теж неправильно. Альтернативу предлагают наша власть, а именно в МИДе, как заявили, есть альтернатива Минским соглашениям. Об этом в интервью РБК Украина рассказал глава внешнеполитического ведомства Вадим Пристайко. Давайте его послушаем.
Я вже багато разів говорив, що це може бути операція з підтримання миру. Мінським процесом вона взагалі не передбачена. І навіть коли її лідери обговорюють, виникає справедливе питання. Так ми виходимо з Мінських угод. Тобто я не сказав нічого антимінського. Навпаки, лідери давно вже обговорюють можливість змін, які передбачають можливість місії з підтримання миру. Миротворцы – альтернатива Минским соглашениям. Как вам такой вариант? Ну, по-перше, знову ж таки, Пристайко не говорить про головне. Він забуває про Будапештський меморандум. Ніякі миротворці не вирішать питання, тому що це повинні погоджуватися дві сторони, конфліктуючі чи воюючі, розумієте? А Росія взагалі каже, що нас там нема, вони як миротворці, вони як арбітр над конфліктуючими сторонами. Вони дуже хочуть перевести це в формат внутрішнього конфлікту. І весь час про це заявляють. І штовхає до цього Україну. Розумієте? І до виборів на Донбасі і так далі і тому подібне. Україна повинна розуміти, що мінські домовленості, їх неможливо виконати. Якщо їх виконати, це значить капітулювати Україні. Тому що мінські домовленості сформульовані Кремлем, бо це ж Кремль запропонував, ніяк вони не мінські, а кремлівські. Про те, щоб створити непідконтрольний Україні анклав в Донбасі, повністю підконтрольним Росії, і на отримання України, який би мав можливість впливати на зовнішню і внутрішню політику України. І залишити там ці бандформування, які вони створили за час окупації, тобто колаборантів. Ну, Україна має називати це, що немає ніяких там бойовиків, повстанців чи ще когось там. Це є російські окупаційні війська і колаборанти, якими керують російські військові спеціалісти. І частина бере участь чисто військовых российских. А как быть Украине? Вот если состоится встреча в нормандском формате, мы же понимаем, что все-таки Путин будет настаивать на принятии закона об особом статусе Донбасса в таком виде, в котором он предусмотрен Минскими соглашениями. Более того, некоторые говорят, что в нормандском формате он будет в таком формате 3 против 1, то есть Меркель, Макрон, Путин против Зеленского. Как быть Зеленскому? Ну, безумовно. Вони і раніше такими були, а зараз тим більше. Ми бачимо взагалі поведінку Макрона як близького союзника Москви. Це безглузда політика, ну, це окрема тема, але розраховувати на якусь особливу підтримку, особливо Франції, не можна розраховувати. Як буде себе поводити наш президент, я не знаю, я не є його радником, я ніколи з ним не зустрічався, я не знаю, побачимо по його поведінці. Але я, розуміючи, чого хоче Росія, я не очікую від, і тим більше сучасну міжнародну обстановку, позиції лідерів, учасників нормандського процесу, особливо Франції і Німеччини, не кажучи за Росію, це буде 3 проти 1, проти нашого президента. Зумів він вистояти, я не знаю. Я взагалі не знаю, тому що, ну, я ще раз кажу, я з ним ніколи в житті не мав розмови. Не менее важная новость, которую хотелось бы успеть обсудить. В «Газпроме» озвучили условия, при которых будет продлен или создан новый контракт с «Нафтогазом» о транзите газа. Давайте послушаем. Необхідними умовами продовження діючого контракту або укладення нового договору є відмова обох сторін від всіх взаємних претензій в міжнародному арбітражі та припинення всіх судових розглядів, скасування рішення Антимонопольного комітету України про накладення на «Газпром» штрафу за нібито порушення економічної конкуренції, відгук клопотання «Нафтогазу України» про ініціювання Європейською комісією розслідування проти «Газпрому». В «Нафтогазе» уже отреагировали. Давайте слушать сообщение главы «Нафтогаза» Юрия Витренко.
Нарешті отримали факсом пропозицію від «Газпрому», про яку пишуть всі ЗМІ, включно зі змістом цієї пропозиції. Уважно її вивчимо і надамо конструктивну відповідь найближчим часом. Україна буде надійним партнером для Європи щодо транзиту газу у повній відповідності до європейських правил. Эксперт по нефтегазовому рынку Сергей Крутихин в эфире АТР прокомментировал требования «Газпрома». Давайте слушать, что же он сказал. Это не просто заявление, это ультиматум. И заведомо приемлем для украинской стороны. Но, во-первых, там говорится о продлении старого контракта. А с кем продлевать старый контракт? С 1 января оператором газотранспортной сети Украины будет уже новая компания, а не «Нафтогаз Украины». Решения Стокгольмского арбитража, они обязательны для всех сторон. Никакому обжалованию, никакой апелляции не подлежат. И их надо неукоснительно выполнять. Но «Газпром» не может начать выплаты этой суммы, пока он не получит разрешение из Кремля. А там у нас есть президент, который не может себя заставить что-то платить украинской стороне, вообще что-то, поскольку в этом случае он будет считать себя лузером. По сути, «Газпром» нам говорит: прощайте нам миллиарды, которые мы проиграли вам в Стокгольмском арбитражном суде, и мы подписываем контракт, и как бы все окей. Но действительно, почему Россия ставит такой ультиматум Украине? Ну, Росія, І як бути нашій країні? Ну, Росія – це як міжнародний такий пірат. Знаєте, чому Росія ставить, це інше питання. Транзит проходить по нашій території. Але, зрозуміло, але навіть мови не може бути відмови від Стокгольмського суду. Це була б не просто поразка для України, це була б ганьба. І про це навіть думати не можна, і відразу треба відкидати ці моменти. Друге, тут потрібно, в даному випадку, я думаю, більш активно треба теж звертатись до європейських, так би мовити, наших, не можу сказати приятелів, але партнерів, про поведінку Росії і нагадати їм, що Україна готова виконати свої умови по транзиту, але так, як себе поводить Росія, то вона може зірвати поставки газу. Тому що Північний потік-2 ще не вступить в дію, я не вірю, що він до Нового року вступить. І ці потужності, які сьогодні є, Північного потоку-1, недостатні для того, щоб забезпечувати без участі української газотранспортної системи європейських споживачів. Тому потрібно більше Україні більш активно діяти, але не йти на виконання ультиматуму Росії. Степан Хмара, народний депутат України 1-го, 2-го та 4-го скликань. Дуже дякуємо вам. А я вынуждена завершать этот блок. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Будьте с Первым крымско-татарским. Коршкин.